Розділ 113. Повітряний простір. Вересень 2004 року. Стрілки на своєму годиннику я перевів ще в літаку. Стюардеса підходила до мене кожні 10 хвилин і обережно запитувала, чи не треба чого-небудь. І позирала на живіт сплячої Світлани. Ще до посадки, незважаючи навіть на те, що ми проходили віп-зал, попросили нас написати щось на кшталт розписки. Мовляв, Світлана вирушає в дуже вагітному стані в політ на свій страх і ризик, і в будь-якому випадку не матиме жодних претензій до авіаліній. «Що це за будь-які випадки?» – намагався уточнити я. «Ну, в тому випадку, якщо пологи в неї розпочнуться в повітрі», – м'яким голосом пояснила мені представниця МАУ. «Зрозумійте нас правильно, серед пасажирів може не виявитись лікаря чи акушера, а шукати найближчий аеродром буде для нас дорогим задоволенням». Я пояснив їй, що до пологів ще цілих 3 тижні, але це її, представницю авіалінії, не заспокоїло. І вже коли вона отримала розписку, після того до нас більше не підходила. До літака нас підвезли на мікроавтобусі, і ми зручно влаштувалися собі в бізнесі. Сиділи хвилин з 10, поки не під'їхали економісти, чи то пак власники квитків в економ-класі. Зліт Світлана витримала добре. Літак вирвався з похмурого київського полудня, розітнув крилами хмари і відразу ж, мабуть, обсох під яскравим сонцем. Нам запропонували апельсиновий сік і шампанське. Я взяв шампанське, Світлана сік, цокнулися. «За удачу», – промовив я. «За щастя», – додала Світлана. Потім вона задрімала, а я сидів і переглядав у пам'яті вчорашній день. Згадував, як заїхав до мами, як вона причепилася до мене, щоб я завіз якийсь там светр для Дмитра. «Якщо в нього немає светра, то я йому там куплю», – обіцяв я, але вона продовжувала наполягати. Кінець кінцем я привіз цей светр додому, але у валізи не поклав. «Ви ж потім прилетите?» – крізь сльози запитувала мама. «Ви ж не залишитеся там?» «Я буду вам допомагати, онуків виховувати. Ти перекажи Дмитрові, нехай вони також повертаються. Мені самій сумно. Тебе я бачу раз на 3 місяці, коли заїжджаєш на 5 хвилин. А Дмитро? Якщо на дитину наважилися, отже, він видужав. Та й тобі його лікування чималого вартує». У цьому я не міг з нею не погодитися. Мої заощадження майже закінчувалися. Після запланованих витрат на помешкання та лікарню на моєму рахунку у рідному Укрексімбанку залишиться близько 15 тисяч доларів. А наступний інвойс від лікарні Дмитра та Валі потягне 1000 на 30. Цієї миті, за західними мірками, я буду цілковитим банкрутом, а Валю з Дмитром виженуть на вулицю. Мої роздуми не були дуже життєрадісними. Я слухав гуркіт двигунів Боїнга і міркував про те, що на мене ще чекає складна розмова з Дмитром. Усе, що я міг, я для нього зробив, навіть більше. Але тепер він стає нормальною людиною, матиме сім'ю і дитину, матиме житло в Києві. Мамина квартира, дякувати Богові, 3-кімнатна. У Києві, коли що, він завжди може розраховувати на мою допомогу. Світлана все ще дрімала. Знову підійшла стюардеса. Пошепки запитала, чи переглянув я меню. Я прошепотів у відповідь. «Так, переглянув. Лосось із рисом». «А пити?» – запитала вона. «Мінеральну негазовану». Учора вранці, коли я заїхав до себе на роботу, Нілочка подарувала мені хрестик з бірюзи на червоній мотузці. «На щастя», – сказала вона, а я мало не розсміявся. Поцілував її в губи якось легко і природно. Я прийшов, щоб востаннє перед від'їздом переглянути папери на столі. Паперів було безліч.
Найважливіші, котрі стосувалися справ, проти яких я не заперечував, я завізував і поклав у папку з написом «Міністру». Всі інші лежали окремим стосом на лівому краю столу, але в мене не було ані найменшого бажання з ними розбиратися. «Я їх охайно складу», – помітивши мою занепокоєність, пообіцяла Нілочка. «Ти склади так, що більше ніхто і ніколи їх не бачив, у тому числі я», – попросив я її напівжартома. «Ой», – стрепенулася вона, – «я ж забула вам повідомити, що вчора телефонував до Гмазов і просив його розшукати». «Повернусь, розшукаю», – відрізав я. Вона стояла, вбрана у вузьку чорну спідницю. Біла блузка з мережевним комірцем додавала їй свіжості, підкреслювала молодість і натякала на невинність. Цієї миті вона здавалась мені напрочуд привабливою. В її вологих очах я прочитав благання не забувати її. Я міцно обійняв її на прощання і пообіцяв телефонувати. Розділ 114. Київ. Грудень 2015 року. До вечора моє серце заспокоїлось, але душевний неспокій залишився. Він навіть посилився після того, як Святлов повідомив, що Казимир літав у Москву і зустрічався там з високими чиновниками російського уряду. «А чому я нікуди не літаю?» – замислився я. «Чому жодного візиту за кордон за останні місяці, якщо не враховувати Монголії?» Я наказав з'єднати мене з міністром іноземних справ. Він перелякано забелькотів, що до моєї операції не можна було, а зараз поки що ранувато. Що державні візити – досить нелегка справа для президентського здоров'я, що варто зміцніти. Ми готуємо візит в Албанію на початок березня наступного року. Під кінець розмови повідомив він. «Албанія?» – замислився я, кладучи слухавку. «Навіщо нам Албанія? Влаштував би відразу візит у Гондурас?» До 9 години вечора нудьга, заволодівши мною, стала нестерпною. Забаглося прекрасного. Але Майї в її квартирці за стінкою не виявилось, і я наказав помічникові організувати поїздку до музею. «До якого?» – перелякано запитав він, дивлячись на годинник на стіні. «А в якому в нас є щось прекрасне?» Він звів плечима. «Я був тільки в музеї вітчизняної війни і під бабою». «Під бабу будеш сам їздити. Я хочу побачити картини». «Російський музей? Давай у російський». Через 40 хвилин під моїми ногами вже порипував старий паркет музею російського мистецтва. Перелякані директор та співпрацівники музею залишилися стояти біля сходів поряд з моєю охороною. Я жадав самотності. Я жадав залишитися наодинці з чимось прекрасним. Я заходив дедалі глибше і глибше в російське мистецтво і опинився в тупиковому залі, на стінах якого висіли величезні і справді прекрасні лісові пейзажі Шишкіна. Шишкін мені подобався. Один з його пейзажів охороняв мій сон, перекрашаючи стіну над президентським ліжком. «Ось», – подумав я, сідаючись на дерев'яну лавку для споглядання картин. «Ось куди б я хотів. Туди, на сонячні галявини. Хер з ним, що це російський ліс. Напевне, малював Шишкін з натури де-небудь тут, в українських лісах. Або між українськими та російськими лісами ніякої різниці». Розділ 115. Київ, липень 1987 року. Життя прекрасне і смачне. Це я зрозумів ще у перший день практики. Мене і Вікторію Козельник запроторили на місяць у їдальню ЦК комсомолу. Насправді, було б набагато логічнішим приставити сюди кого-небудь з кулінарного училища.
Але тоді ми з Вікою пролетіли б як фанера над Парижем і опинилися б у якій-небудь їдальні заводу або на м'ясокомбінаті. А наразі ми, мов ангели в білому, розкладаємо вже придатні до споживання продукти по тарілочках, прикрашаємо, слідкуємо за дотриманням пропорційності, робимо контрольні зауваження і зважування котлети м'ясної нарізки. І при цьому встигаємо кинути собі в рот ковбаски чи сир. Час минає швидко, найбільше навантаження – у обід. Комсомольські вожді, народ веселий, завзятий, з апетитом і грошима в них проблем немає. Та й звідки узятися проблемам, якщо бутерброд з червоною ікрою коштує 32, а з чорною – 43 копійки. Вчора до мене підходив один із вождів, Георгій Степанович, якого всі називають Жорою. «Ти як, хлопець, надійний?» – запитав він у мене. Я кивнув. «Тоді голодним не будеш», – усміхнувся він і, довірливо поплескавши мене по плечі, пішов. Віка теж задоволена, але в неї інший привід для радості. Після закінчення робочого дня вона нишком знімає з непроданих бутербродів сир і ковбасу, загортає їх у серветки і розсовує по закомірках своєї місткої жіночої сумочки. Вона мешкає в гуртожитку, тож дбає про свій сніданок і про подруг не забуває. У мене немає такої потреби. За тиждень перебування вдома я знову посварився з мамою. Мені набридло їздити до Дмитра. Не частіше, як 1 раз на місяць, поставив я ультиматум. Коли в тебе будуть свої діти, ти все зрозумієш, затягнула вона свою волинку. А в мене не буде дітей, не турбуйся, відповів я і грюкнув дверима. Відтоді живу в Давида Ісаковича. Ходжу у аптеку йому по ліки, смажу картоплю на комунальній кухні, де всі сусіди вже знають і шепочуться, що я далекий родич старого, якого підселили свої, щоб устигнути прописати мене на житловій площі, перш ніж Давид Ісакович віддасть Богові душу. Що ж до душі, то вона в старого справді є. Як він втішився, коли отримав листа від дружини і Мири. На кольорові полароїдні фото не міг надивитись. Ось Мира з мамою на фоні якогось магазину. А от вони біля фонтану, а збоку визирає класний автомобіль. Ну от, влаштувалися, полегшено зітхає старий, повертаючи до мене голову. Недаремно я погодився на розлучення. Зараз їм добре. Та й нам добре, піддакую я. А сам наминаю пересмажену картоплю. Вона рипить, тріщить, хрускотить на зубах, але все ж таки піддається. А винний у цьому сусід, на прохання якого я відволікся від сковорідки, щоб замінити в туалеті його лампочку. Там угорі, на стінці під стелею, стирчить 7 лампочок, за кількістю сусідів. І от спочатку треба було усе ввімкнути, щоб зрозуміти, яка саме перегоріла, а потім викрутити її і закрутити нову. Поки я все це робив, моя картопля підгоріла і втратила звичну соковитість. Але за добро потрібно платити. Хто його знає, якби я відмовив сусідові, він міг би наступного разу в сковорідку з картоплею підсипати якої-небудь гидоти. Адже кухня наша загальна, холодильники теж. 3 штуки на 7 сусідів. Тут потрібно прораховувати все, щоб ніхто не мав на тебе зуба. Бо сусідський зуб іноді може виявитися страшнішим за ніж. Розділ 116. Швейцарія. Лейкербат. Вересень 2004 року. У Цюріху мені спала на думку, що ми перелетіли з вересня у серпень. Свіже альпійське повітря було добряче прогріте сонцем, і вже в аеропорту я захотів скинути піджак. Таксист нам трапився на диво люб'язний. До речі, його люб'язність подвоїлася,
коли він дізнався, куди нас треба відвести. Навіть за моїми скромними підрахунками, він мав би заробити за цю поїздку 300 або 400 швейцарських франків. Швидко зрозумівши, що ми не розмовляємо німецькою, він перейшов на ламану англійську. Дізнавшись, що ми з Києва, почав муркотіти калинку-малинку. А вже коли машина почала підійматися вгори, він кілька разів зупинявся, даючи нам змогу намилуватися чудовими альпійськими просторами. А в якомусь маленькому селі він пригостив нас чаєм. Світлана дуже часто дрімала. Переліт дається в знаки. Я дивився на її трішки припухлі повіки. Я неголосно цікавився у водія, скільки ще їхати. Він знизував плечима та відповідав «Сун, very soon». Але те його «незабаром приїдемо» не відповідало дійсності. А якщо й відповідало, то тільки на українській. Між Лейком та Лейкербадом він зупинив машину на вузенькому мості, щоб надати нам можливість поглянути вниз у прірву. Світлана на цей час знову прокинулася. Чи то через цікавість, чи то через ввічливість вона глянула з моста вниз. У неї запаморочилася голова. Її занудило. Я по-справжньому перелякався. Перелякався і таксист. За півгодини він вже вивантажував з багажника наші валізи та портплет. Тут уже стояв готельний белбой, налаштований віднести валізи на будь-який поверх і затриматись у дверях, чекаючи винагороди. Лічильник нарахував 370 франків. Я виявився правий у своїх підрахунках. 4 сотенні папірці лягли на розкриту долоню водія. Він побажав нам удачі і поїхав. А белбой, не питаючись, поволік багаж у номер. «Я трохи полежу, а потім підемо до Валі й Дмитра», – промовила втомленим голосом Світлана. «Звичайно», – погодився я. Допоміг їй скинути туфлі. Приніс із ванної просторий халат, а сам вийшов на балкон. Наш номер знаходився на другому поверсі. Вікна виходили на північ. За 300 метрів містечко закінчувалося, а земля поступово перетворювалася на камінь і бралася вгору. Це містечко, що поселилось у просторі ущелині, ще минулого разу здивувало мене своєю іграшково-красивою беззахисністю перед стихією. Його розташування нагадувало дно склянки, і коли Господь зажадав би наповнити цю склянку, то ніхто не врятувався б. Але швейцарські боги, мабуть, захищали Лейкербад. Лавини сюди не сходили, кам'яні обвали милували вілли, готелі і санаторії. Ніби все було застраховане самим Богом. Коротше кажучи, Швейцарія у своїй споконвічній тиші і безпеці. Я взяв з мінібару пляшечку пива. Прислухався до дихання сплячої Світлани, рівного і спокійного, і знову вийшов на балкон милуватися Альпами, що зносилися до неба. Розділ 117. Київ, грудень 2015 року. Вночі мені приснився російський ліс. Чому російський? Бо десь далеко, серед високих ялин, хтось постійно перегукувався, використовуючи російські матюки. Якийсь чоловік хрипким голосом кликав Дусю. А я збирав гриби і спостерігав час від часу за рудими мурахами, за їхніми живими стежками. Коли я присів навпочепки і простяг руку за черговим білим грибом, то помітив, що волосинки на затиллі моєї долоні порудішали. Я підтягнув рукав ватяника. Ось виявляється, в чому я збирав гриби. Отже, ліс був справді російський, коли на мені ватяник. І з подивом зрозумів, що вся моя рослинність на шкірі також була рудого кольору. І все це на тлі цілковитого ластовиння. «Дуся!»
волав за деревами невидимий захриплий чолов'яга. Я вирішив піти в інший бік, щоб не зустрітися з ним. Перебрався крізь хащі молодих ялинок, зрізавши на ходу ножем з дерев'яною ручкою десяток маслюків. Вийшов на галявину, зупинився і побачив перед собою новенький джип «Хаммер» жовтого кольору. В машині нікого не було. Номерний знак був рідний, київський, тричі крутий. ОО 1111 НН. Якраз перед переднім лівим колесом росла сім'я опеньків. Обережно, щоб не пошкодити протектор колеса, я її зрізав. Поклав опеньки в пластмасове відро і сам пішов далі, на ходу озираючись на машину. Джип видався мені знайомим. Я ще пройшов метрів із 15 і зупинився, побачивши попереду на галявині двох закоханих, які влаштували собі пікнік. Вони сиділи на темно-зеленому пледі. Між ними стояла пляшка шампанського і блюдо з тістечками. Білявка, якій на вигляд можна було дати 25 років, повернулася до мене і кинула запитальний погляд. Слідом за нею повернувся чоловік. На його вузькому вилицюватому обличчі можна було прочитати пиху і легку роздратованість. Він поліз рукою до кишені сірого піджака. Витяг звідти якусь чорну штуковину, схожу на телевізійний пульт дистанційного керування. Спрямував цю штуковину на мене і натиснув на кнопку. І я відразу ж зник, розчинившись у лісовому повітрі. І відерце з грибами, яке тішило долоню своєю вагою, кудись зникло. Я розплющив очі, роззирнувся, було темно. Я лежав у своєму королівському ліжку на Десятинній. У грудях, занепокоєне сном, вовтузилось серце. Рука сама потяглася до нього. Пальці пройшлися вздовж вертикального шраму. Потім долоня лягла на груди, і я відчув, як дві складові частини мого тіла обмінюються теплом. «Годі, це ж лише сон», – прошепотів я. Але тим не менше неспокій у мене в голові зостався. І я замислився про те, що вже 2 тижні мене не відвідує лікар. «Гей!» – гукнув я у напрямку дверей. За дверима щось глухо впало. З таким звуком зазвичай падають на підлогу книжки. У дверях з'являється пляма. Обличчя помічника. «Знайди мені Колю Львовича». «Ні, зачекай. Знайди Колю Львовича, а він нехай знайде мені лікаря, щоб за півгодини лікар був тут». Помічник кивнув. Принаймні, собі я уявив це досить легко. Я сам не міг роздивитись у темряві, але звук причинених дверей підтвердив його непобачений мною кивок. Він помчав виконувати наказ. А мені хотілося тихенько і нерухомо лежати на спині і слухати своє тіло. Слухати його перед тим, як його послухає лікар. Розділ 118. Київ. Травень 1990 року. Щось дивне відбувається в країні, особливо у магазинах. Немає ані масла, ані нормального мила. Чесно кажучи, мама звідкись усе це бере. А вдома порядок і в холодильнику не порожньо. Дещо я сам приношу з роботи. Я тепер у кафе ЦК Комсомолу на постійній роботі. Мене вмовили перевестися на заочну форму навчання. Жора вмовив. «Нахера тобі це навчання? Ти, хлопець, не дурний. Диплом тобі все одно видадуть, зате будеш у теплому місці і в гарній компанії». Я взяв і погодився. Жалкувати не жалкую. Яка мені різниця, що там записано в моїй трудовій? Є речі важливіші.
тим більше, що навіть мати з повагою поглядає на внесок до сімейного холодильника. Та й Дмитра тішать трішки підсохлі, але все одно смачні бутерброди з ікрою. Коли буфет виїзний, я таких бутербродів додому привожу десятків зо два. І не тільки їх. А виїзних буфетів дедалі більше і більше, майже щонеділі. То в Кончу-Заспу, то в ту ж Пущу Водицю, то в Обухів. Починається все з семінару чи ще чогось, а закінчується буфетом за повною програмою, з коньяком і п'яними танцями. Пам'ятаєш, з тобою якось працювала така симпатична дівчина? Кілька днів тому запитав у мене Жора. Це коли я вперше проходив практику? Саме так. Віка? Пам'ятаю. Як вона зараз? Не знаю, давненько вже не бачив. Розшукай її. Адже вона не київська? Ні, з гуртожитку. У нас тут вечірка незабаром має бути. Добре було б студенток покликати, довірливо розповів він. Ти побалакай з нею, може, гарних подружок прихопить. Добре, запитаю, пообіцяв я. Жора поплескав мене по плечі і, наспівуючи собі щось під ніс, пішов. Уже набридли їм свої комсомолки, подумав я, дивлячись йому вслід. А потім, під кінець робочого дня, знімаючи з непроданих бутербродів ковбасу СК і сир, замислився. Чогось це тут поменшало і комсомольців, і комсомолок. Пригадав обличчя, які вже не бачив декілька тижнів. Куди вони зникли? Можливо, у відпустці? Літо ж на носі. Розділ 119. Швейцарія, Лейкербад, вересень 2004 року. З Дмитром і Валею ми зустрілися тільки наступного ранку. Вони самі прийшли в готель, занепокоєні нашою відсутністю. Але наша відсутність мала виправдання. Світлана як прилягла перепочити відразу після нашого приїзду в Лейкербад, так і проспала до самого ранку. Я з цього тільки радів, усе ж таки 3 години в небі і ще майже 3 години в таксі. Це не жарт для жінки на 9-му місяці вагітності. Ми саме поснідали, мабуть, останніми, бо в готельному ресторані залишався тільки один накритий на 2 столик. До нас випорхнула дівчина-білявка і обслужила чаєм-кавою. Вона з величезною повагою, а може заздрістю, дивилась на великий живіт Світлани, і коли через 5 хвилин поставила на наш столик вазу з маленькими червоними трояндами, я подумав, що вона закохалась у наших ще не вилуплених немовлят. А коли ми вийшли з ресторану у фоє готелю, то побачили біля стійки рецепції Дмитра і Валю. Я вперше почув, як Дмитро розмовляє німецькою. Це мене вразило. У школі він наполіг на своєму, щоб його не вчили англійської мови. Ніхто особливо не заперечував, розуміючи, що він хворий. А тут його досконала німецька практично збила мене з ніг. Жінка за стійкою вказала йому поглядом на нас. Тут уже не обійшлося без обіймів. Я дивився, як смішно, перехиляючись через свої великі животи, обнімалися і цілувалися Валя зі Світланою. Ми з Дмитром теж обнялися. Я поплескав його по плечу, але і його, і моя увага були зосереджені на зустрічі наших дружин. «Тут поруч є чудова канатна дорога», – сказав Дмитро після паузи. «Можна було б піднятися. Там на горі є озеро, а навколо озера – стежка. Ми вже там були. Гарно, як у раю». Я кинув погляд назовні крізь скляні двері. Не можна було б сказати, що ранкова погода нагадує вчорашню. Сонячне світло не було тут таким інтенсивним, як учора в Цюріху, але, в принципі, мікроклімат тут був іншим. Небом, не поспішаючи, пливли тонкі
мережевні хмарки. Вони пливли невеличкими зграями, призупиняючи, а потім знову пропускаючи рух сонячного світла донизу, ніби крізь зелений митний коридор. Валя і Світлана, почувши пропозицію Дмитра, особливого оптимізму не виявили. «Ви можете піднятися погуляти», – не заперечувала Світлана. «А ми підемо, посидимо в кафе, поговоримо. Все ж давненько не бачилися». На Дмитровому обличчі з'явилося легке розчарування, але я Світланину ідею підтримав. Тим паче, що в райському місці можна було б спокійно обговорити майбутні плани Дмитра. Хотілося відразу розставити усі крапки над «і», адже він, напевне, гадає, що й надалі проживатиме у Швейцарії, навіть не цікавлячись, чого це варто його братові. Наступної кабінки нам довелось чекати хвилин 20. Касир канатної дороги показав пальцем угору і захитав головою, виказуючи тим самим свій сумнів стосовно погоди. І вже коли кабіна піднялася метрів на 200 над містечком, її почало розхитувати вітром. Я з жахом уявив собі, як би почували себе у цю мить Валя і Світлана. Це дійсно потрібно бути психопатами, щоб пропонувати таку авантюру жінкам на 9-му місяці вагітності. Кабіну розхитувало ще хвилин 15, поки вона вдарилась об виступаючі гумові ріжки і ввійшла в паз верхньої посадочної платформи. Тут над Лейкербадом сонце світило набагато яскравіше і було тепліше. Між нами і містом лежала тонка плівка хмар, що нагадувала сонцезахисний шар. Де-не-де на берегах Великого озера лежав сніг, мабуть, ще торішній. Ми йшли вузенькою стежкою, іноді вона розширялась, і ми могли крокувати пліч-опліч, але коли вона знову звужувалася, я пропускав Дмитра вперед. «То які плани на майбутнє?» – обережно поцікавився я. «Відмінні», – весело відповів Дмитро. «Народимо дитину, будемо годувати, виховувати. Будемо до вас у Київ приїздити у гості». «Ти це серйозно?» – сторопів я. «А що тут несерйозного?» – весело продовжував Дмитро. «Це життя. Мені здається, воно щойно розпочинається. Справжнє, повноцінне життя». Гаразд, швидко погодився я. Ми продовжували йти. Помовчали хвилини з 5. «Дмитре, я хочу сказати тобі щось важливе». Нарешті, подолавши страх перед неадекватною реакцією брата, почав я. Він зійшов зі стежки і сівся на стовбур дерева, що впало і лежало поруч. «Знаєш, незабаром вам доведеться повертатися додому. Я більше не можу за вас платити. Світлана також не в змозі. Мама за вами сумує, у неї велика квартира, вона буде допомагати вам з дитиною». «Чому ти не в змозі за нас платити?» Його голос затремтів, наче від холоду. «Я не маю грошей. Я ж не беру хабарів. А коли мені щось і перепаде, то цього не вистачить на 2 сім'ї». «А чому ти не береш хабарів?» пошепки запитав Дмитро, буравлячи мене своїми примруженими від сонця очима. «Не хочу, бо якщо я їх братиму, мені доведеться до кінця моїх днів приятелювати і пити з тими, хто їх дає. Розумієш?» «А ти бери не всі хабарі. Бери лише в добрих людей, у тих, хто згодом не буде тебе теребити». «Немає таких. Невже тобі не зрозуміло?» Я, здається, вже збагнув усю марність цієї розмови. Коротше кажучи, мої останні гроші підуть зараз на проживання і на пологи. Потім ми повертаємось у Київ. Світлана зможе сплатити за вас ще 3-4 місяці. І все. Ти зрозумів?» Дмитро кивнув головою.
Він дивився собі під ноги на густий, йодового кольору мох, що порозповзався по камінню. Він про щось думав. Я мовчав. Настрій був важкий, та все ж таки, що мав йому сказати, я сказав. І добре, що першого дня нашої зустрічі. До вечора він відійде, і ми зможемо нормально спілкуватися. Те, що я сказав, однаково залишиться в його голові фактом, від якого, як би він цього не хотів, йому не втекти. Розділ 120. Київ. Грудень 2015 року. За вікном усе ще темно. До світанку чекати довго. Світанок взагалі в цей час настає після початку робочого дня. Але я сьогодні не хочу йти на роботу. Робота в мене припаскудна. Я не отримую від неї ні задоволення, ні щастя. Хтось акуратно і обережно стукає у двері. Помічник зазирає у спальню, шукає мене поглядом. Потім шепоче: «Лікар прийшов». Я вмикаю торшер у куті кімнати. М'яке світло досягає ліжка, але на іншу половину кімнати його не вистачає. Мій зір відразу помічає, що електрика цієї ночі в мережі не дешева, звичайна. Лампочка не тремтить. Інакше було б досить соромно та огидно. Я сиджу на ліжку в теплому халаті, опустивши ноги на паркет. «Вас що-небудь турбує?» – питає лікар, потираючи сонні очі руками. «Мене турбує багато що. Наприклад, чому в мене не було медогляду вже цілих 2 тижні. Я що, цілком здоровий?» «Пробачте, я сам застудився». «Гаразд, бери, працюй». Він виймає зі шкіряного медичного саквояжа, зробленого під старовину, стетоскоп. Я розкриваю халат. Металеве кругле вухо стетоскопу віддає холодом на грудях. Ось воно опустилось на лінію шраму, от воно вже лівіше. «Ви недобре почувалися?» – запитує лікар. «Можна і так сказати. А ще можна сказати, що я почуваюся дуже херово. Мені сняться якісь пришелепкуваті сни». «Нерви», – робить висновок лікар. «Поверніться, будь ласка, спиною». Я стаю на ноги, знімаю халат і повертаюся до нього спиною. Тепер вже кругле вухо повзе по моїй спині. «Не дихайте», – просить він. Я зупиняю дихання і прислухаюся до тиші. І відразу, наче мій слух сьогодні особливо загострився, я чую якийсь шурхіт, цокання, далеке шипіння. Цокання, здається, лине за стіни, зі спальні Майї Володимирівни. Шурхіт повзе за дверей, звідти, де чергує мій безіменний помічник. Шипіння. Я знову прислуховуюся. «Вам потрібен спокій», – перериває тишу лікар. «Щось ваше серце мені не до вподоби». «Мені воно теж не подобається, тим більше, що воно і не моє». «Ой, пробачте, не так висловився. До речі, не бажаєш на нього поглянути?» Лікар занепокоєно дивиться на мене. Він, вірогідно, думає, що мені потрібен психіатр. «Ні, ти не хвилюйся, я не буду себе різати», – заспокоюю я його. «Я маю фотографію». «Фотографію?» «Так, з операційного столу. Випити не хочеш?» Він знову збентежився. Думки стрибають в його голові. Мені б чого-небудь заспокійливого. «Гей!» – гукаю я, і відразу ж у дверях з'являється голова помічника. «2 келихи і пляшечку Хеннесі. У ванну!» Відразу ж повертаю голову до лікаря, і мені стає дуже його шкода. Він тримається рукою за своє серце. «У тебе своє?» – запитую я.
Чи, може, теж пересаджене? Кому я потрібен, щоб мені пересаджували? Ходімо, наказую я. У ванні досить затишно. Тут, як тут, і помічник з підносом. Ставить піднос на широке підвіконня, розкопорює коньяк, наливає у келихи. «Підійди-но сюди», – кличу я лікаря. Оказую поглядом на його келих, а сам відразу обертаюся і милуюся Андріївською церквою. Він п'є повільно і знервовано, не зводить з мене погляду. «Ой, справді, фотографія», – згадую я і приношу кольоровий знімок. Ось воно, моє нервове. Лікар поставив келих на підвіконня, узяв знімок в руки, дивиться на нього мовчки. Так само мовчки заткує до найближчої галогенки, щоби світло потрапляло на фотографію, і присідає навпочіпки. «Ні, це неможливо», – видихає він. «Що неможливо?» Він продовжує роздивлятись фотографію. На його обличчі з'являється збентеження, крізь яке проступає страх. «Ну кажи, чого ти мовчиш?» Лікар повертається до підвіконня. Сам собі наливає повний келих коньяку. Одним духом випиває половину. Лише після цього його погляд обережно, як хмара на сонце, заповзає на моє обличчя. Він не хоче дивитися мені у вічі. Його погляд прикутий чи то до мого носа, чи то до підборіддя. «То що там?» «Може, мені здається...» Його голос тремтить. «Але це серце не виглядає здоровим. Це, мабуть, ваше серце перед тим, як його замінили. Вам вживлювали серцеву батарейку?» «Що за батарейка? Дюрасел?» «Та ні. В серце електронний стимулятор». «Ні. Ніби нічого мені не вживлювали. А чим тобі серце не подобається?» «Там рубець на серці від операції. Такі залишаються після того, як у серце вживлюють стимулятор». «Слухай, а як звати хірурга, який мене ремонтував?» «Професор Хмелько». «Гей», – гукаю я у напрямку дверей. Чекаю секунд 20, поки не з'являється знайома голова. «Розшукай мені хірурга Хмелька і миттю його сюди». Після того напускаю у ванну холодну воду, а сам повертаюся до підвіконня. Розповідай далі», – прошу я лікаря. «Про що?» «Про серце на фотографії». «Я не знаю. Серце як серце, сліди ожиріння. Напевне, іншого не було». «Іншого не було?» Я знову повертаюся лицем до шиби. Вид нічного зимового андріївського узвозу заспокоює мене, гіпнотизує. Я дивлюся на весь цей нерухомий міський пейзаж і відчуваю в ньому рух. І дійсно, з-за церкви на тротуар правої сторони повільно виходить жінка в довгому до п'ят пальто. На голові в неї хустина чи шаль, у руці палаюча свічка. «Поглянь», – звертаюся я до лікаря. «Ти як гадаєш, скільки їй років?» «Кому?» – перепитує він. «Цій жінці зі свічкою». «Там нікого немає», – знизу він плечима. У його погляді з'являється новий переляк. Я вдивляюся у далеку постать. Ні, вона там є. Світла вуличних ліхтарів достатньо, щоб її роздивитися.
Може, в тебе поганий зір? Запитую я в лікаря. Вже бачу, шепоче він. Вона щойно вийшла з-за рогу. Раніше ви не змогли б її побачити. У довгому пальті, так? Я повертаюся до нього, вичікуючи, дивлюся на нього, закопиливши нижню губу. Хіба лікар може лікувати, якщо він сам хворий? Запитую. За законами медичної етики, лікар спочатку повинен вилікувати інших, а потім себе. Коротше кажучи, вилікувати себе він ніколи не зможе. Він не встигає відповісти. Відчиняються двері. Цього разу помічник посмілішав. Зазвичай він залишає для своїх доповідей у дверях щілину завширшки не більш як 20 сантиметрів, а зараз просто таки розчинив настіж двері. «Пане президенте», – його голос тремтить, – «професор Хмелько помер учора ввечері». «Від чого?» «Ниркова недостатність». «Бачиш», – кажу я лікареві, – і він не встиг себе вилікувати. Розділ 121. Київ, травень 1990 року. Неділя. Два рафики з емблемами турбюро «Супутник» від'їхали від сталінських колон ЦК Комсомолу о 9 ранку. Пляшки та їжу завантажили у інший рафик. У нього ж сів і я з 4 дівчатами з гуртожитку. У перший рафик залізли 40-річні хлопчаки-комсомольці. Обличчя в них були заклопотані, в руках портфелі, дипломати, ніби вони зовсім не на пікнік зібралися. Приїхали на Десну. Жура закомандував розпалити багаття, зайнятися шашликами та іншою їжею, прихопленою з буфету. Та дівчат розважати поміж тим, поки вони, комсомольці, повирішують якісь там свої справи. Справи вони вирішували досить бурхливо, влаштувавшись на підстильці біля самого берега. Вони то шепотіли, то переходили на крик. Передавали одне одному папірці, документи. Я прислуховувався і час від часу вловлював знайомі незнайомі слова, серед яких досить часто зустрічалися кредит і трансфер. Дівчатка розбрелися по травичці. Усі вони, як на підбір, були у джинсах. Усі підфарбовані. Віка їхати відмовилася. Вона була на 3-му місяці вагітності. На її обличчі красувалися плямочки, тож якби вона навіть погодилася їхати, я б тричі подумав і відмовив їй. Багаття соснових гілок приємно потріскувало на галявині. Дим лоскотав ніздрі. Ще півгодини, і можна буде встановлювати розбірний мангал і витягти з сумки 3-літрову каструлю із замаринованим м'ясом. Мимохідь я також перевірив наявність алкоголю. 10 пляшок бренді «Наполеон» і 1 пляшка совєтського шампанського. Для початку непогано, але коли шампанське закінчиться? Доведеться дівчатам переходити на бренді? Мабуть, усе так і планувалося. Інакше Жора, заводій і організатор усіх виїзних заходів, дав би розпорядження прихопити вина. Але він цього не зробив. Сам у підсобці наклав до сумки пляшок і моргнув водієві, мовляв, бери і тягни у свій рафик. Розділ 122. Повітряний простір Швейцарії. Жовтень 2004 року. Місцевий лікар оглянув Світлану і Валю. Попередив, що їхати в цюрихську лікарню він їм не радить. По-перше, ймовірно, що закачає, а по-друге, гірська серпантинова дорога може спровокувати організм на передчасні пологи. А ми прагнемо до того, щоб діти народжувалися пунктуально,
згідно початковим розрахункам, сказав лікар, а Дмитро все це переклав. То що, пішки тепер іти, чи як? Знизав я плечима. Чи він хоче, щоб тут родили? Дмитро знову переговорив з лікарем, обернувся до мене. Можна замовити вертоліт, який нас доставить у Цюріх, на дах дитячого шпиталю. Тепер уже двоє дивилися на мене питально – лікар і Дмитро. «І скільки коштує це задоволення?» – поцікавився я. 3000 франків, відповів Дмитро. Спритний у мене братан. Якщо він не переклав мого запитання лікареві, значить, про все знав раніше. Гаразд, летимо. І ось ми вже у вертольоті. Вертоліт білий, тільки з боків намальовані жирні червоні хрести. Спочатку я подумав, що це вертоліт швидкої допомоги, але потім відкинув цю думку, згадавши, що на державному прапорі Швейцарії також красується червоний хрест. А може, Швейцарія і є швидка допомога? А в будь-якому разі вона давно стала нею для нас і для Дмитра з Валею. Пілотом був худорлявий чоловічок з ідеально підстриженими короткими вусиками, а на голові в нього були великі навушники. На вигляд йому було років із 30. Він повсякчас обертається і зиркає на нас. А ми сидимо, пристебнувшись під стінками один навпроти одного. З одного боку я і Світлана, з іншого Дмитро і Валя. Вертоліт піднімається вертикально, дедалі вище і вище над містечком, схованим на дні гірської склянки. Потім перелітає через перевал. Під нами пропливає містечко Лейк. Далі ми летимо над уже знайомою серпантиновою дорогою, тільки вона в'ється змією, а ми летимо прямо. Вертоліт вібрує. Я бачу, як тремтять у Дмитра руки, притиснуті до колін. Як здригається живіт Валі. Дивно, що животи Валі і Світлани майже однакові за розміром. Оце вже дійсно форма не відповідає змісту, адже в нас мають бути двійнята, а в них одна дитина. Якщо виходити з математичних формул, то їхня одна дитина за розмірами має дорівнювати нашим двом. Це мене не тішить. Я знаю, що чим більший новонароджений, тим більше в нього сили, тим він здоровіший. Але Світлана відмучиться тільки один раз, і в нас буде відразу двоє дітей. А Валі, щоб мати другу дитину, доведеться знову 9 місяців мордуватися. Я беру Світлану за руку. Її долоня гаряча. Ми зустрічаємося поглядами. Вона помітно нервує. Мені передається її занепокоєння, і я не випускаю її долоні до самого приземлення. Вертоліт акуратно опускається на дах 4-поверхової будівлі, саме в центр намальованого прицільного кола. Це ми оцінюємо, вже вилізши з гвинтокрилого апарата. Медсестра в білому халатику, з нагрудної кишеньки якого звисає маленький годинник, як медаль за взяття Берліну, веде нас від вертольота. Світлана обома руками притримує коси. Мене також штовхає в спину штучний вертолітний вітер, хоч я й несу в руках 2 важкі валізи, а на моєму плечі теліпається шкіряний портплет. Через півгодини ми вже обживаємо 2-кімнатний люкс у готелі на березі Цюрихського озера. А власне, це не зовсім готель, а найрадше реабілітаційний пансіонат. Тут є маленький парк із виходом на пляж, своя машина швидкої допомоги, черговий лікар і медсестри. А все інше, як у доброму готелі. Телефон, телевізор зі звичайним набором супутникових каналів. У ванні кругле, вігнуте збільшувальне дзеркало на штативі для ретельного вивчення прищів на обличчі, мохнаті халати, мохнаті капці. Я виходжу на балкон, дивлюся на озеро, на яхти,
що пливуть по ньому. Звідси до води метрів 60-70. На березі стоять лавочки, і на одній з них я впізнаю Дмитра, котрий сидить спиною до мене. Швидко він заселився. Світлано, ходімо до озера, пропоную я. Ні, коханий, я полежу, мені зле. Коли за кілька хвилин я повертаюсь у спальню, то бачу Світлану, яка спить на боці. Так, міркую, з таким животом спати незручно. Головне, що було зручно животу і тим, хто у ньому живе, нашим малюкам. З'явившись на світ, вони не перестануть бути головними. А живіт Світлани займе своє попереднє, менш значне місце в нашому житті. І, мабуть, принесе їй ще чимало клопотів, поки вона намагатиметься зменшити його до початкових розмірів, щоб він знову називався животиком, і щоб мати потім змогу ходити в басейн і на пляж у відкритому купальнику. Усі ці Світланині переживання були мені відомі. Вона говорила про це в будь-яких жіночих місцях, перукарня, то чи приймальня лікаря, де на журнальних столиках глянцеві жіночі журнали, заповнені фотографіями топ-моделей, які рекламують купальники і спідню білизну. «Можна?» Я зупиняюся біля лавки за спиною Дмитра. Він неохоче відриває свій погляд від води, обертається, дивиться на мене якусь мить, потім киває головою. Я присідаю на інший край лавочки, між нами не більше метра. «Як Валя?» «Відпочиває», – відповідає він, повернувши свій погляд до озера. «Сьогодні 13-те?» – запитую я, хоча чудово знаю, яке сьогодні число. «Ну то й що?» – відповідає він. «Погода чудова. Сонце і вітерець тепліший, ніж у Лейкербаді. А ось на цьому березі, бачиш, вілла з білими колонами». У його голосі чується якесь незвичне нервове деренчання, ніби він чогось боїться. Я мовчу, а він продовжує милуватися білою віллою на протилежному березі. Дивиться ще кілька хвилин і раптом швидко піднімає голову. «Я не повернусь у Київ», – різко кидає він, не зводячи погляду з протилежного берега. Я спостерігаю за маленькою навчальною яхтою. 13-річна дівчинка в пухлому червоному рятувальному жилеті намагається впоратися з невеликим неслухняним вітрилом. Їй ніяк не вдаються спроби перекинути його на інший бік. Вітер постійно нахиляє вітрило разом з яхтою до самої води, але вона, вхопившись за фал, нависає над бортиком, піднятим над водою, і вирівнює яхту. Принаймні, цей прийом вона засвоїла добре. Розмовляти з Дмитром я більше не хочу. Ми з ним чудово мовчимо. Я не проти з ним мовчати аж до 27 жовтня. Так буде спокійніше і мені, і йому. А потім ми привітаємо один одного з народженням дітей і почнемо збиратися додому, до Києва. Розділ 123. Київ. Грудень 2015 року. Події минулої ночі непокоять мене. Вірніше, не події, про які мені нічого не відомо, а сам результат. Результат доволі скандальний, і просто необхідно, щоб він не став газетною темою. Поки я мирно спав на Десятинній, хтось поцупив з мого кабінету легендарний диван майора Мельниченка. Я сиджу за столом, дивлюсь на несподівану дірку в інтер'єрі свого кабінету і чекаю генерала Світлова. Дивовижно, що охорона адміністрації президента нічого не бачила. Є ще, звичайно, система відеостеження. Тож, як запевнив мене Коля Львович, на її відеоплівках усе зафіксовано. Нарешті до кабінету влітає Світлов. Захеканий, скуйовджений. «Я все знаю, пане президенте»,
відхекується він, зупинившись. Озирається, кидає різкий погляд на місце, де стояв диван. Мої вже працюють, прочісують спілку письменників. А навіщо мій диван письменникам? Ми перетрусимо все в околиці, не тільки письменників, запевняє він. І ще дещо. Я переключаю його увагу зі зниклого дивана на іншу, важливішу для мене тему, що виринула позавчорашньої ночі. Дізнайся, чому помер хірург Хмелько. Візьми ксерокс фотографій мого серця і організуй його експертизу. Експертизу ксероксу? Ні, серця. Це для того, щоб хто-небудь із надійних та мовчазних спеціалістів сказав, що він думає про сфотографоване серце. Зрозумів? Святлов не заперечує. Через півгодини до мене заходить генерал Філін. Професійним поглядом оглядає кабінет, ніби зниклий диван зменшили в розмірах і десь тут заховали. Треба перевести службу охорони в підпорядкування МВС, радить він, хитаючи головою. Це ж просто обурливо. Ти все сказав? Роздратовано запитую я. Так, пане президенте. Тоді йди і розшукуй диван. Знову затища. Я п'ю м'ятний чай. Кажуть, він заспокоює. Для мене було б найкраще приймати транквілізатори. Я хочу спокою. Хочу зняти стрес, але так, щоб не породити нове диво. Мої думки переповзають на тему дива. Цікаво, як там розвиваються події в Тернопільській області. Але роздуми перериваються, коли я бачу, що за вікном іде сніг. Підходжу до вікна. Мимо мене летить безкінечний лапатий сніг. Деякі сніжинки намагаються зачепитися за шибку, але інші сніжинки збивають їх донизу. Новий рік, міркую я. Новий рік усе розставить по своїх місцях. Весь цей безлад закінчиться і почнеться новий безлад. Це все ілюзія, приємна ілюзія. Новий безлад ніколи не почнеться, бо нинішній безлад вічний. Для нового потрібні нові люди, але їх немає. Кожна людина, перш ніж сюди потрапити, проходить особливу шліфовку, під час якої з силою вирівнюються усі звивини, з корінням висмикується з голови і серця рішучість і сміливість, атрофується почуття гумору. Залишається інстинкт самозахисту і агресивна покірливість. Як кортить у ліс. Я згадую картини Шишкіна і міркую, що для заспокоєння важливо постійно дотикатися до мистецтва або збирати гриби. Ці дві речі взагалі-то мають багато спільного. Чи, може, мені це здається? «Гей!» – кричу я. Зазирає помічник. «Що там за музей біля російського? Здається, з західного мистецтва?» «Здається», – відповідає він. «Щоб зв'язався з ними, я сьогодні туди заїду. Приблизно о 10-й вечора, перед тим, як лягти спати. Разом з Маєю Володимирівною». «Це не сподобається Миколі Львовичу?» – напівпошепки виривається в помічника. З його обличчя стає зрозуміло, що він почав жалкувати про сказане ще до того, як закрив рота. «Запхай свого Миколу Львовича», – починаю я, але помічаю, що різко кивнувши головою, помічник зникає за дверима. Розділ 124. Київ, 20 грудня 1991 року. Розпад Радянського Союзу Давид Ісакович зустрів зловтішно.
На цей час його здоров'я покращилось, і він вирішив влаштувати нам на свою пенсію свято. Попросив мене, щоб я покликав отця Василія, і я покликав його без найменших проблем. На столі 2 розрізані оселедці, прикрашені кільцями порізаної цибулі і политі олією, каструля з вареною картоплею, салат олів'є з найсвіжішою лікарською ковбасою і 2 пляшки горілки. «Ти чому насупився?» – запитував мене отець Василій, розливаючи горілку. «Чому?» – перепитую я. Потім лізу в кишеню витертого піджака, одягнутого поверху грубого синього светра. Дістаю звідти трудову книжку та показую батюшці. Він ставить пляшку на місце, а сам гортає мою трудову біографію. «Звільнений у зв'язку з реорганізацією», – читає він. «Ну то й що? Знайдеш собі порядну роботу?» «Знайду», – погоджуюся я, а рука моя тягнеться до чарки з горілкою. «Ти, головне, не поспішай», – радить отець Василій. «Уже ось незабаром Новий рік. Там буде зрозуміліше, в якій країні ми опинились. Може, Божа благодать настане без усякої там роботи? Ти ж бачиш, які зміни?» «Які там зміни?» – усміхається старий. «Коли рік тому викликав швидку, приїздила за годину, а цього року – за 2,5. Виходить, що зміни на гірше». «Вже гірше нема куди», – махає рукою отець Василій і дивиться на мене. «Так?» «Можливо», – суперечу йому я, – «все може бути і гірше, і краще». «Та ну вас к бісу!» – трусить бородатою головою батюшка. «Горілка оселедці на столі, а вони скиглять. Якого дідька ми тут зібралися?» Він спрямовує свій погляд на Давида Ісаковича. «Та це я вас зібрав, а не ви зібралися», – виправляє його старий. «Бо добре почуваюся. Щойно перестав ковтати прописані мені ліки, як відразу й видушав. Давайте за те, щоб минуле не повторювалося». «Давиде Ісакович, навіщо ви так?» – морщиться отець Василій. «Воно вже і так не повториться, а бажати треба всім добра, і щоб це добро добром верталося». «Це ти будеш своїм бабцям розповідати», – не здає позицій старий. «А коли до мене прийшов, то пий за мій тост». Я сиджу, слухаю їхню суперечку і не можу нічого второпати. Вірніше, вловлюю зміст, навіть не зміст, а якусь нервову вібрацію. Напруження. Я сам теж напружений. І Новий рік, до якого мало що залишилось, мене теж не тішить. І минуле не тішить. Та й у принципі, не сьогодні я побачив, як начебто тремтять в усіх руки, що всі чогось бояться. І мати моя боїться. Вчора вночі чомусь плакала. Тільки Дмитро, мабуть, нічого не боїться. У нього все гаразд. А я перехиляю в себе 3-ю чарку і згадую, як за старою звичкою заходив у ЦК комсомолу і побачив цілий ряд опечатаних дверей. А з одних неопечатаних якісь люди виносили папки. Я запитав їх про Жору, про Георгія Степановича, а один мені відповів: «У Америці твій Жора». «Усе владнається», – раптом отець Василій переходить на оксамитовий майже співучий голос. «Головне – перечекати і обдивитися». Розділ 125. Цюріх, жовтень 2004 року. За тиждень до пологів Дмитра знову заклинило. Після спільного сніданку в готельному ресторані він пішов прогулятися і десь зник. Ми зі Світланою сиділи на лавочці на березі озера,
і дивилися на яхти, коли за моєю спиною почулося часте дихання Валі. «Дмитро», – видихнула вона, зупинившись та спершись обома руками у дерев'яну спинку лавки. «Ви його не бачили?» «Ні», – відповіла Світлана. Валя, все ще намагаючись здати лад своєму диханню, роззирнулася навколо. «І де він? Куди ж його чорти понесли?» «Сходи, пошукай його», – неголосно сказала мені Світлана, потім подивилася на сестру. «Присідай. Зачекаємо тут, а Сергій зараз його знайде». «Гарна справа», – міркував я, повертаючись до готелю. «Де в дідька лисого я маю його шукати? Він же одного разу вже зникав». Мені пригадалося, як Світлана схвильовано розповідала про свою телефонну розмову з сестрою. Розповідала, як Дмитро пройшов 40 кілометрів і всівся десь на лавці. Там його і знайшли. Звичайно, цього разу він міг просто піти прогулятися Цюріхом. Адже погода чудова, світить сонце, під ногами шурхотить листя. Я вийшов на вулицю перед в'їздом до готелю. Ліворуч – Цюріх, справа – досконале передмістя, що повзе вдалечінь, уздовж берегів Цюріхського озера. Куди ж він пішов? Я дивлюся по сторонах, я на його місці пішов би в Цюріх. Але якщо я, м'яко кажучи, не зовсім нормальний, то зробив би навпаки. Я знову повертаю голову праворуч. Інтуїція мені підказує, що він дійсно пішов, а не вийшов на прогулянку. Пішов із Цюріха так само, як недавно пішов із Лейкербаду. Я рушаю спортивною ходою по тротуару прибережної вулиці. Обганяю літніх швейцарців, які нікуди не поспішають. А ті, що поспішають, обганяють мене на своїх дорогих машинах. Було б резонніше попросити в готелі карту околиць, а ще простіше – замовити таксі і з вікна машини визирати мого божевільного братана, який ось у такий дивний спосіб готується стати батьком. Але я йду пішки. Я хочу якого-небудь фізичного навантаження. Бо ж якщо постійно сидіти в ресторані чи на лавці зі Світланою, то з часом можна зажиріти. І от я йду. Швидко, чіткою спортивною ходою. А мені кортить бігти. Але бігти я не буду. На ногах не кросівки, а туфлі вартістю $500. У них далеко не побіжиш. Бігати можна в спортивному або дешевому взутті. Але ні того, ні іншого я тут не маю. Праворуч і ліворуч миготять ресторанчики, готелі, пансіони. Час від часу праворуч з'являється озеро, всіяне білими вітрилами великих і малих яхт. Я зупиняюся біля відкритої тераси чудового кафе. От якби тут посидіти за горнятком кави. Але сурми кличуть далі. За півгодини, коли я вже зморився від спортивної ходьби, сповільнив крок. Попереду побачив ще одне кафе з терасою. «Перекур», – сказав я собі. Квадратна тераса була повністю відкрита моєму погляду. І за кутовим столиком у глибині, перед живою зеленою загорожею з підстрижених густо посаджених туй, побачив Дмитра. Він сидів спиною до мене, відвернувшись, здавалося, не тільки від мене, а й від усього світу. Сидів і щось писав на аркуші паперу. Праворуч від нього стояло горнятко кави. Я присів за найближчий столик. Підкликав офіціантку. Молоденьку смагляву дівчину, чи то албанку, чи то гречанку. Попросив кави та коли. Я не хотів турбувати Дмитра, але на годиннику було 1:45. Я тихенько підійшов до нього. «Дмитре, нас чекають у готелі», – промовив я неголосно. Він стрепенувся, обернувся, у його очах промайнув переляк. «Ти?» – запитав він
і на його обличчі з'явилася посмішка. «Ну, добре». Він швиденько згорнув у трубочку аркуш паперу, на якому щось писав. Запхнув його у внутрішню кишеню піджака. Підвівся. Смаглява офіціантка вже стояла за моєю спиною з рахунком у руках. Я поклав на її долоню 2 великі 5-франкові монети. Потім, дивлячись їй у вічі, виразно промовив: «Таксі, пліз». Розділ 126. Київ. Грудень 2015 року. Ці ідіоти перекрили Терещенківську вулицю. Пропускають лише тролейбуси. І все це тому, що ми з Маєю сидимо за столом із червоного дерева в залі малих голландців. Усі двері причинені, за кожними стоїть охорона. Саме десь там нервово походжає взаду-вперед Коля Львович. «Скажи», я наливаю в Маїн келих сухе червоне, «а твій Ігор часто хворів?» Цього разу наша вечеря не вирізняється вишуканістю. Я замовив пікнік, і їжа в нас шляхетна, але холодна. В'ялена сьомга, тарталетки з чорною ікрою, фаршировані перепелені яйця та інший їстівний дріб'язок. Майя вже втретє поправляє декольте свого чорного плаття. М'яка тканина стікає її тілом донизу, не підкреслюючи форм. А може, в неї вже й немає ніяких форм? Хоч я і не знавець моди, а свою дружину швидко відмовив би від такої покупки. Правду кажучи, в мене немає дружини, тож відмовляти мені нікого. Ну ти ж знаєш, що я не люблю про нього розмовляти. А ти розкажи мені не про нього, а про його здоров'я. У нього були які-небудь проблеми з серцем? У будь-якого ділового і охочого перехилити чарку чоловіка завжди є проблеми із серцем. Гаразд. Я відпиваю вина і беру в руку тарталетку з ікрою. Але операції на серці йому не робили? Коли я була з ним, не робили, відповідає вона, але помітно, що якісь далекі думки її бентежать. А коли не була? Та ж ми з ним були одружені тільки 2 роки. А що їм робили раніше, я не знаю. Потрібно розслабитись, міркую я, і отримувати задоволення від пікніка в чудовій музейній обстановці. Я не дізнаюсь від неї нічого корисного. Підводжуся. Підходжу до невеличкого полотна, на якому смішно одягнуті фламандські селяни п'ють з глечиків вино. Колись було простіше жити, звертаюся я до Майї. Вона мовчить. Ти знаєш, що з мого кабінету викрали диван? Продовжую я. Мені здається, що це перший випадок викрадення меблів з президентського кабінету. Раптом Майя починає сміятися. Схоплюється, закриває долоною рота, але сміх все одно виривається назовні. Її плечі тремтять, і декольте знову сповзає на бік, виказуючи темно-синій бюстгальтер. «Чому ти смієшся?» – дивуюся я. «Так, це цирк, але це дуже сумний цирк, у якому я виконую роль клоуна-жертви. Ти ж знаєш, у нас усюди крадуть. Це давня візантійська традиція. Просто дрібне злодійство досягло самої верхівки. Дісталося до влади, яка завжди гидувала дрібним злодійством. Крала тільки по-великому. Тобі що, опозиція платить? Похмуро промовляю я. Причому це не дрібна крадіжка, а цілком серйозна. Диван важить кілограмів 100, якщо не більше.
А ти в курсі, що зараз збирають підписи за твій імпічмент? Шепоче Майя, ставши раптом серйозною, навіть занепокоєною. Звідки ти це знаєш? Прочитала в газеті. Цікаво. І хто ж їх збирає? І комуністи, і об'єднана права опозиція. Казимир чи що? Так, пишуть, що він от-от очолить опозицію. Все, годі, про політику жодного слова. Я дивлюся на перепелині яйця, а сам думаю про Казимира. Мрію. От коли б його самого за ці перепелині яйця десь підвісити, поки не затхнеться. Ти такий нещасний, шепоче раптом Майя, дивлячись на мене зовсім іншими вологими від співчуття очима. Ти тільки не плач, жартівливо благаю її я. У нас 45 мільйонів нещасних, і я в них за старшого. Так що пожалій усю країну, а не окремо взятого президента. На столі ще безліч їстівних мініатюр, але пікнік уже видихся. У мене немає бажання розмовляти з Маєю. Вино ми допиваємо мовчки. Вона йде першою. Її завезуть на Десятинну, а я тут ще ненадовго залишуся. Має підійти Світлов. Сподіваюся, він матиме, що мені розповісти. Розділ 127. Київ. 12 січня 1992 року. Ти запізнюєшся, дорікає мені отець Василій, щойно я спускаюсь у кафе-підвал Квінта на Великій Житомирській. Ми справді домовились на першу дня, але на вулицях ожеледиться і транспорт ледве їздить. Він замовляє мені 50 грамів горілки. Я сідаю за столик, навіть не знімаю знайдений недавно в шафі старий кожух з овечої шкури. На дворі 15 градусів морозу. Шкода, що я не знайшов рукавиць. То що за новини? Запитую я в батюшки. Спочатку вип'ємо, похмуро відповідає він. Я піднімаю чарку, щоб цокнутися, але він відводить свою чарку вбік, як на поминках. Зрозуміло, дійшло до мене. Справді, хтось помер. Невже старий? Давид Ісакович нас покинув. Випивши горілку, тихо повідомив отець Василій. Інсульт. Я з розумінням і скорботою киваю. Коли похорони, запитую. Це вже нам вирішувати. У нього нікого, крім нас, з тобою не було. Колишню дружину і дочку сповіщати не будемо, поки що не треба. Він дістає з кишені своєї старенької дублянки в'язку ключів і кладе на стіл. Потім довго і пильно вдивляється мені у вічі. Знаєш, нарешті починає він, потрібно завтра його забрати з моргу. Я не думаю, що він хотів би похоронів. А чого б він хотів? Цікавлюся я, намагаючись зрозуміти хід думки отця Василія. Якщо ти мені допоможеш, ми його порадуємо. На моєму обличчі з'являється запитання. Сформулювати його чітко і швидко я не можу. Пам'ятаєш, на місці своєї землянки він насипав могильний пагорб і встановив хрест. Це й буде його могила, його улюблене місце, його справжня домівка, без усяких сусідів і спільної кухні. Я погоджуюсь, а в моїй голові до першого німого запитання додалося ще чимало інших запитань, конкретніших. Як перевести небіжчика на Труханів острів? Як і чим довбати замерзлу землю?
І взагалі, як ховати? В труні? Чи просто так? А так взагалі можна? Обережно запитую я. Тільки один Господь нам суддя, і він нам цього не заборонить. Я знизую плечима. Я був у нього вдома. Батюшка вказує головою на в'язку ключів. У нього там були гроші. На похорон і поминки повинно вистачити. Розділ 128. Цюріх, 25 жовтня 2004 року. Результати останнього Світланиного медогляду додали впевненості в післязавтрашньому дні. Але в лікарні Світлана і Валя мали бути вже завтра вранці. Це про всяк випадок, як сказав лікар. Той самий лікар провів своєрідну співбесіду зі мною і Дмитром. Я пішов першим, а моїм перекладачем була Валя. Її щоки напередодні пологів майоріли здоровим рум'янцем. Я не втомлювався порівнювати її зі Світланою, вірніше, їхні настрої, посмішки, самопочуття. І щоки я зауважив насамперед тому, що Світланине обличчя натомість відрізнялося особливою блідістю, яка з'явилася вже у Цюріху. Вона й відпочивала більше, ніж Валя, але втома не сходила їй з обличчя, очі не горіли звичним вогнем. Звичайно, виношувати одну дитину легше, ніж двох, міркував я, і саме цим пояснював різницю між самопочуттям і настроєм обох сестер. «Ви бажаєте бути присутнім під час пологів?» – розпитував мене лікар. «Я не проти, але дружина не хоче». Валя переклала. «Тоді ми триматимемо вас у курсі від тієї миті, як відійдуть води. Ви можете перебувати в кімнаті відпочинку, це поруч із палатою вашої дружини. Як тільки почнеться процес, ми переведемо її в пологову, це далі по коридору. Ми регулярно будемо вам про все повідомляти». «А як вони будуть мені про все повідомляти, коли я зовсім не знаю німецької?» Я зазирнув у блакитні Валені очі. «Англійською», – пояснив лікар. Співбесіда з Дмитром тяглася набагато довше, ніж зі мною. Йому також перекладала Валя, і я, чекаючи за дверима кабінету лікаря, почув короткі спалахи суперечок між Дмитром та Валею. Нарешті вони вийшли. Дмитро був сердитий. Коли ми утрьох повернулися в готель, Світлана ще спала. До вечора вона прокинулась, пожвавішала і навіть захотіла попоїсти. Дмитро пішов до озера. Він усе ще був не в гуморі. Вечеряли ми утрьох. Під час вечері Валя розповіла нам, що лікар категорично заборонив Дмитрові бути присутнім під час пологів. Лікар послався на телефонну розмову з професором-психіатром з Лейкербаду. Дмитро відразу ж у кабінеті лікаря пообіцяв начистити рило професорові, як тільки вони повернуться в альпійське містечко. «Нічого, заспокоїться», – махнула рукою Валя. «Я маю ще пігулки, які дав для нього професор, від нервів. Якось я вже кидала їх йому у чай. Дійсно допомагають. Такий відразу лагідний і чуйний стає». Раптом я спіймав себе на думці, що не сприймаю Валю як бодай трохи душевно хвору. Я пам'ятав її застиглий, збентежений вираз обличчя в саду глухівського будинку-інтернату. Вона була млява. Хвороба читалася не лише у її міміці, а й у кожному жесті, кожному кроці. Зараз за столом сиділа цілком здорова, нормальна і гарна молода жінка. Через вагітність ще більш пожвавішали риси та колір її обличчя. На відміну від Світлани, я знову не втримався від порівняння. А цей, з ким вона разом лікувалася, хто став її чоловіком і батьком після завтрашньої дитини? Мій брат-близнюк
давно вже не схожий на мене, так і не вилікувався, так і залишився, як іноді казала моя мама, бідним шизофреником. Людиною непередбачуваної поведінки, а отже, непередбачуваної долі. Хоча й однаково за останні місяці, особливо від початку вагітності Валі, він став набагато нормальнішим. Мені вже давненько не доводилося чувати від нього негучних, сумних роздумів про беззмістовність та нудьгу життя. Я вже зібрала речі, похвалилася Валя, виловлюючи ложкою креветок у супі з пихатою назвою «Аляска». Хоч вони і пообіцяли відразу після пологів подарувати набір новонародженого. Там кілька памперсів, дитячі креми, олійка для шкіри і таке інше. А тобі, напевно, подарують відразу 2 набори. Світлана усміхнулася, але її усмішка була втомленою, хоч апетит мала нормальний. «Ой, вони бігають!» – раптом радісно промовила вона, схопившись обома руками за живіт. «Дай руку, дай руку!» Я ніжно поклав свою руку на її живіт і відразу ж відчув, як по долоні крізь шкіру живота пробіглися маленькі ніжки. Її усмішка проясніла і звільнилася від утоми. Невидимі ніжки продовжували бігати по моїй долоні. Може, це були вже не ті ніжки, але яка різниця? Відчуття було дивовижним. Коротше кажучи, це було справжнє диво. Ніби діти стукали в мою долоню зі Світланиного живота, попереджаючи, що вони от-от вийдуть. Ніби вони поспішали побачити нас, своїх батьків, об'єднатися з нами в одну веселу, невгамовну сім'ю. Розділ 129. Київ. Грудень 2015 року. Генерал Світлов перестав повідомляти мені добрі новини. За це його можна було б і розжалувати. Але не він створює новини, він їх тільки повідомляє. А мені треба знайти тих, хто ці сумні новини створює. Перед тим, як учора після опівночі піти з музею, я довго дивився на портрет невідомого, дивився і заздрив. Як мені хотілося стати невідомим. Можна навіть без портрета. Адже в нас, що не президент, біда для країни. У підручниках для дітей обходяться тільки датами президентства. Про досягнення України за час цих президентств жодного слова. Дітей потрібно берегти від історії, особливо від новітньої. Я уявив собі який-небудь підручник через 100 років. Президентові Буніну СП пересадили серце трагічно загиблого олігарха. Серце було хворим і працювало лише завдяки вживленій батарейці, чи як там його, стимуляторові. Коли президент Бунін зробив спробу дізнатися подробиці власної операції, виявилося, що хірург помер, 2 його асистенти загинули в автокатастрофі, анестезіолог зник, а всі операційні сестри країни взагалі заперечують, що брали участь в операції. Після цього і сам Бунін СП врізав дуба, бо батарейка в сердечному стимуляторі сіла, а замінити її не було кому, або не було чим. Сумна посмішка промайнула на моєму обличчі, а думки продовжували текти. Або який-небудь екзамен у школі. Хто такий Бунін Сергій Павлович? Президент, у якого вкрали диван. Добре. А як називався цей диван? Диван майора Мельниченка. А ким був майор Мельниченко? Найзагадковішим героєм України, хитрим, як гетьман Мазепа. Він дуже любив сидіти на цьому дивані. Правильно, сідай, відмінно. Усе б нічого, але сьогодні мене повезуть на томографію серця.
Здається, що саме серце передчуває зло. Як пес іноді відчуває або перечуває смерть господаря на відстані. Серце стукає з перебоями, неритмічно. «Холодної ванни», – благає мене організм. «Дідька лисого», – відповідаю я, – «спочатку до лікарів». Розділ 130. Труханів острів. 13 січня 1992 року. Вечір. Якщо змішати американський фільм жахів з радянським кіно про блокадний Ленінград, то вийде наш сьогоднішній вечір. Давида Ісаковича ми забрали з лікарні швидкої допомоги. Забрали не вранці, а о 3:45, коли вже починало сутеніти. Отець Василій обійшов кілька мікроавтобусів з червоними хрестами, що стояли біля лікарні. Порозмовляв з водіями і санітарами. Вибрав найговіркіших і справді умовив їх допомогти нам у здійсненні останнього бажання померлого, про що насправді сам небіжчик не просив. Спочатку в моргу ми довели старого до ладу. Одягли на нього костюм, придбаний для розлучення, потім завантажили у швидку допомогу і поїхали. Їхали тихо, без мигалки та сирени. Напрочуд легко вдалося заїхати на вкритий снігом пішохідний міст. Доїхали до острова, але з'їжджати з моста водій швидкої відмовився на відріз. Довелося вивантажувати Давида Ісаковича разом із ношами просто на сніг. Потім зняли нашого небіжчика з нож і повернули їх медпрацівникам. Потім ще 10 хвилин допомагали водієві практично вручну розвертати мікроавтобус, щоб той міг їхати назад. І ось попливли, розчинились у ранній січневій темряві два червоних габаритних вогники Рафика, ледве помітне світло його фар. А ми стоїмо з отцем Василієм і дивимося услід швидкій. Дивимося довго і сумно. Я починаю мерзнути і нервувати. Але батюшка спускається під міст та витягає звідти раніше заховані дитячі санчата. І ми веземо на них лежачого старого у глиб зимових джунглів, уже безлюдного острова, в бік його землянки. Через 15 хвилин ми були вже на місці. Батюшка виявився напрочуд практичним чоловіком. Тут уже лежала купа дров, а трішки неподалік у снігу були заховані лом та лопата. Ми розпалюємо вогнище над умовною землянкою. Мені зрозумілі батюшкові наміри, і я бачу, що перешкод для їхнього здійснення не буде. Багаття розігріє землю, і ми зможемо перетворити умовну могилу на справжню. Коли годин, мабуть, через 5, після 2 перерв і однієї випитої просто з пляшки горілки для зігрівання, неглибока могилка була вирита, отець Василій несподівано приймає над покійником урочисту релігійну позу і починає його відспівувати. Баритон батюшки в нашій освітленій вогнищем темряві лунає тужливо, але зворушливо. Я майже не розумію слів. Вірніше, я не слухаю слова, я слухаю голос, і я хочу плакати. Полиски вогнища падають на пожовтіле обличчя Давида Ісаковича. Він ніби воскова фігура, одночасно схожий і не схожий на близьку мені живу людину. Коли ми акуратно поклали старого у могилу, отець Василій потис його холодну руку і сказав: «До зустрічі, Давиде». Потім очікувально подивився на мене. Я також потис руку старого, але не зміг промовити жодного слова. Коли повертались пішохідним мостом, в обличчя дув колючий морозний вітер.
Йшли мовчки. Зійшли на набережну, дійшли до річкового порту. Навколо тиша. Жодної машини, жодного віконця, де світилося б. Чесно кажучи, тут і будинків практично немає. «Змерз?» – запитав отець Василій. «Трохи. Ходімо до нього, я маю ключі. Там і пом'янемо». На шляху нам трапився нічний кіоск, у якому ми розштовхали продавця-хлопця і придбали кільце угорської салямі, 2 пляшки пива, банку червоної ікри і пляшку горілки. Після цього йти стало веселіше, та й крижаний вітер вже не здавався таким жорстоким. Розділ 131. Цюріх. 26 жовтня 2004 року. Час нікуди не поспішає. Я дивлюся на червоне табло готельного електронного годинника. 20 хвилин після опівночі. Ніч. У номері, незважаючи на трішки прочинене вікно, у яке завіває озерну свіжість, на диво тихо. Мабуть, жодна країна не спить так міцно та безтурботно, як Швейцарія. І поруч, звично лежачи на боці, спить Світлана. Вона спить обличчям до мене на просторому квадратному ліжку. Правильніше сказати, вона спить животом до мене. Щоб дотягтися до її тонкого акуратного носика, потрібно лише простягти руку. А живіт – ось він. Він впирається мені в ребра. Я лежу на спині, дивлюсь у стелю. Я сам притулився ближче до Світлани, сам вперся ребрами в її живіт, у якому живуть наші малюки. Сам слухаю шкірою їхні рухи. Близнюки то завмирають, то знову починають рухатись. А я думаю про те, що відбудеться завтра чи післязавтра. Я уявляю, наскільки зміниться наше життя. Насправді, мені важко уявити всі зміни, що чекають попереду. Моя уява не може впоратися із поставленим завданням. Я намагаюся мислити логічно. Дітям знадобиться няня, можливо, 2. Сама Світлана не впорається. А навіть якщо і впорається, то буде дуже втомлюватися. Втома відіб'ється на її обличчі, а обличчя відіб'ється у дзеркалі і псуватиме їй настрій. А що важливо для мене? Щоб у неї був завжди чудовий настрій. Один логічний ланцюжок уже є. Червоне табло електронного годинника запевняє, що збігло тільки 10 хвилин від тієї миті, коли я перевіряв його востаннє. Може, годинник барахлить? Можливо. От-от настане світанок? Чому я зовсім не хочу спати? Близнюки в животі розігралися не на жарт. Кілька разів хтось з них вдарив мене п'ятою чи коліном по ребрах. Мені смішно і весело. Це стає схожим на гру. Я проводжу долонею по Світланиному животі, намагаючись спіймати рухи близнюків. Я граюся з ними ще до їхнього народження. Дивовижне відчуття. Колінами чи ліктями вони впираються в внутрішню м'яку стінку свого теплого тимчасового прихистку, а я ловлю їхні рухи долонею. «Нічого», – шепочу я їм, підводячи голову і дивлячись на живіт. «Скоро побачимося». Близько 3-ї години ночі малюки заспокоїлися та заснули. «Відпочивайте, відпочивайте», – прошепотів я до них, гладячи теплий живіт. «У вас попереду кілька важких днів». Сон усе не приходив. Я підвівся, накинув білий мохнатий халат, відкрив міні-бар, усередині загорілася маленька лампочка, привітно освітивши ряди маленьких пляшок з кампарі, джином та віскі. Трішки нижче стояли більші пляшечки, пиво, кола, мінералка, віттель і чекушка шампанського,
Моет. Завтра, 27-го, я куплю велику пляшку шампанського, а поки що можна починати з малої, міркую я, дивлячись на чвертку. Я беру шампанське і келих. Тихенько, босоніж, виходжу на балкон, причиняю за собою скляні двері. Тиша ззовні нічим не відрізняється від тиші зсередини. Швейцарія спить. Спить Цюріхське озеро, яке тут називають Цюріхським морем. Спить нерухома місячна доріжка на поверхні озера. А далі спить протилежний берег, на якому палають лише поодинокі ліхтарі. Корок на шампанському звичайний, стягнутий дротом. Я розкручую дріт, послаблюю його петлю навколо тонкого скляного горлечка. Раптом корок з ляском виривається з пляшки і вилітає за балкон. Я завмираю, перелякано роззираючись. Цей загалом негучний звук здається тут мало не криміналом. Я зробив замах на святе, на нічну швейцарську тишу. Я дійсно втяг голову в плечі і завмер. Немов дитина, що завинила, перевіряю. Чи не помітив часом хтось із дорослих моїх випадкових пустощів? Але тиша тут напрочуд в'язка. Вона миттєво втягла ляск корка в себе. Я навіть не почув відголосу. А шампанське з чвертки не вилилось. Тільки біла піна трохи піднялася і зупинилась. Я підніс пляшечку до рота. Мені ще ніколи не доводилося пити шампанське з таких маленьких пляшечок. Я відпиваю з горлечка. Знову брют, але цієї ночі мені однаково. Я п'ю шампанське не заради насолоди. Я п'ю його як прелюдію перед початком нового життя. І тому навіть його сухий, кислий присмак і лоскітливі бульбашки, потрапляючи в ніздрі, мене не турбують. Я п'ю повільно, а моя пам'ять дістає з моїх запасників новорічну картину з минулого століття. Я з друзями п'ю шампанське з горлечка в теплому парадному якоїсь хрущовки. Я тінейджер, що намагається почуватися дорослим. Велика, доросла пляшка шампанського. Зараз ніби світ перевернувся. З ним перевернувся і я. Я великий, взагалі-то не великий, а дорослий. А пляшка шампанського, навпаки, маленька. І мене це влаштовує. Розділ 132. Київ. 30 грудня 2015 року. «Це ваше серце», – пояснює мені лікар, водячи указкою по рентгенівському знімку, закріпленому на світловому моніторі. А ось це стимулятор. Указка спиняється на невеликому прямокутнику, розташованому в лівій частині серця. Але це не наш стимулятор. Як це розуміти? Ми такі не вживлюємо. У нас простенька модель, а тут якась з викрутасами. Я розглядаю кабінет, замислююся, чому мене привезли саме сюди? Адже наша лікарня у Феофанії завжди вважалася кращою. А це якась приватна лікарня, яких у Києві декілька десятків. У Колі Львовича, який сидить бованом на дивані, задзвонив мобільний. Він підстрибує та виходить, водночас дивиться на моніторчик мобілки, щоб вирахувати, хто телефонує. «Це не стимулятор», – поспішає пояснити мені лікар, дивлячись на погано зачинені Колею Львовичем двері. «Це не стимулятор». «А що?» – не можу я зрозуміти.
Лікар теж не знає. Потрібно знімки томографа показати комп'ютерникам, шепоче лікар. Я задумливо погоджуюся. Але я такого не казав. Я знову погоджуюся. Уважно вдивляюсь в обличчя лікаря. Білі халати позбавляють людей індивідуальності. Вони роблять їх схожими на святих. А святі завжди однакові. Цьому святому в білому халаті близько 40 років. Худорлявий, щетина на запалих щоках, ніс із горбинкою. Мабуть, єврей. Зазвичай євреї нас і лікують. «Як вас звати?» – запитую. «Семен Михайлович». «А прізвище?» «Резоненко». «Вам можна довіряти?» Він не встигає відповісти. Відкриваються, трохи рипнувши двері, і в кабінет повертається Коля Львович. Я лише вловлюю погляд відповідь лікаря. Він кивнув очима. Цікаво. Якщо йому можна довіряти, але він чомусь боїться Колю Львовича, виходить, що моєму главі адміністрації довіряти не можна. «Дякую», – кажу я формально байдужим голосом. Повертаюся до Львовича. «Візьми знімки і підшукай ще кількох професорів для консультації. І взагалі, візьми цю справу на себе, нехай напишуть, що вони думають». «Буде зроблено», – неголосно відповідає Коля Львович. «Це дзвонили з приводу дивана?» – запитую насамкінець. «Ні, про диван ніяких новин». «А плівок відеостеження теж не знайшли?» Він заперечно хитає головою. «Як ти гадаєш, скільки в адміністрації має бути злодіїв і зрадників, щоб така крадіжка стала можливою?» Власне, я пожартував, але обличчям Коля Львовича поповзли думки. Знизу до підборіддя, з губ на чоло. «Не менше 5 чоловік», – невпевнено каже він. «Якщо ти мені їх не знайдеш, шукають», – запевняє він мене, а в очах щось незрозуміле, незвична для нього холоднокровність. Розділ 133. Київ, лютий 1992 року. Недавно я пригадав французьку приказку «Поїхати – це трішки померти». Пригадалась, коли я думав про Давида Ісаковича. Від нього поїхали дружина та донька і немов би трішки померли. Потім помер він сам. Поїхав назавжди. З одного боку, Давида Ісаковича вже місяць як немає. Він лежить собі в землі холодильнику на Трухановому острові. З іншого боку, ми з батюшкою ходимо до нього в гості, а вчора я навіть заплатив в Ощадкасу за його кімнатку і електрику. Сусіди, схоже, вважають нас його спадкоємцями. Принаймні, ми вже тричі запрошували їх на поминки в його кімнату. Стіл накривали щедро. Ось коли скінчаться його гроші, тоді не будемо, сказав мені отець Василій у відповідь на мої сумніви. Проте, скільки добрих слів ми почули про старого за ці 3 рази від сусідів. Усі його, виявляється, любили. Усім, виявляється, його не вистачає. А востаннє Валентина Петрівна, яку я раніше, здається, і не бачив у квартирі, з хвилюванням у голосі припустила, що тепер до них можуть підселити якогось алкоголіка чи бомжа. І відразу поглянула на мене як на останню надію. Я спочатку нічого не зрозумів, але потім, після чергового скорботного тосту, без цокання чарками, над столом зависла така багатозначна пауза, після якої міг або міліціонер у лісі народитись, або відкритися всім нам якась велика таємниця. Відбулося щось подібне до останнього.
Дружня комунальна сім'я, перейшовши на шепіт, звернулася до мене з дивною привабливою пропозицією. Виявляється, якщо людина живе в квартирі без прописки більше 6 місяців, і сусіди можуть це підтвердити, то його зобов'язані в цій квартирі прописати. Розумієте, до чого вони хилили? Вони вирішили, що краще в кімнаті старого житиму я, ніж який-небудь незнайомець. Самі вони не мали права претендувати на квартиру старого у зв'язку з наявністю своїх квадратних метрів. Дітей у старого не було. «Ти поміркуй», – підтримав у кінці серйозного монологу Валентини Петрівни отець Василій. «Давид Ісакович був би тільки радий. Він ставився до тебе як до рідного сина». «І ми підтвердимо», – додав сусід, спеціаліст з розношування тісного взуття. «Я ще все обміркую», – пообіцяв я. На прощання отець Василій нагадав дружній комунальній сім'ї, що незабаром 40 днів з дня смерті Давида Ісаковича. Попереду нові поминки, але вони будуть цілком канонічні, правильні. А я, як і обіцяв, усе серйозно обміркував і навіть порадився з мамою. Вона, як виявилось, чудово розумілася на житловому законодавстві і його можливостях. «Це який район? Старокиївський?» – запитала вона швидше в своєї пам'яті, ніж у мене. «У мене там у райвиконкомі знайома працює». Доля кімнати в комуналці була вирішена. Розділ 134. Цюріх. 27 жовтня 2004 року. У нас цю кімнату назвали приймальною палатою. Простора, 3 великі дивани, перед кожним журнальний столик, широке вікно, крізь яке ще годину тому можна було б роздивитись ідеально підстрижені аля повітряна кулька, молоді дерева невеликого парку. Ліворуч від вікна 3 продажних автомати. Один гордовито називається «Нескафе». 9 видів розчинної кави. З кофеїном, без кофеїну, з цукром, без цукру. І лише 1,5 франка. Поруч автомати з колою і спрайтом у пляшках, а третій – цей нижчий. І стоїть не на підлозі, а на підставці. І грошей не бере. Але наливає в пластмасові стакани тільки бульйон і якийсь вітамінізований чай. Дмитро сидить на дивані біля вікна, під торшером, читає книжку німецькою мовою. «Про що читаєш?» – цікавлюся. «Про хворих старих». Він показує мені обкладинку. «Цікаво. От дожити до їхніх хвороб». «А на що вони там хворіють?» «На склероз, впадають у дитинство. Молодчина цей», – він зазирає на обкладинку, – «Мартін Сутер. Добре описує». «Він, мабуть, сам старий?» Бурмочу я і знову роззираюсь. Я сиджу на сусідньому дивані. Мені здається, що диван занадто м'який. Це тому, що я нервую. Нервую і заздрю олімпійському спокою Дмитра. Нас привела сюди, немов школярів, жінка-лікар. Привела і залишила. Пообіцяла, що триматиме нас у курсі подій. Що вона там ще сказала? Адже Дмитро перекладав. Згадав. Казала, що можна буде винайняти кімнатку з ліжком саме тут, далі по коридору. Недорого. Всього 100 франків. Але ми відмовились. Господи, міркую я, як я не люблю чекати. Беру зі столика перший ліпший журнал. Мало того, що він німецькою,
У ньому якісь викрійки й фотографії немолодих жінок у в'язаних светрах. Я порпаюся у журналах, якими завалені ці столики. Нарешті знаходжу один з Мадонною на обкладинці. Не те, щоб я великий прихильник Мадонни. Просто її я хоч знаю в обличчя. Але в журналі самі Брітні Спірс і Крістіни Агілери. А це вже не для мене. Підводжуся і прислухаюся до тиші. Натискаю на бульйонну кнопку безкоштовного автомата. У пластиковий стаканчик лється рідина зеленого кольору. В ніс б'є знайомий штучний запах бульйонних кубиків Кнор. Над стаканчиком здіймається пара. Я не поспішаю пити. Я зігріваю долоні. За півгодини в кімнаті з'являється чи то китаянка, чи то таїландка в синьому халаті з корабельною шваброю. Вона швидко миє мокрою шваброю підлогу. Ми для неї не існуємо. Хоча, як не дивно, вона не просила підняти нас ноги, так що підлога під та перед нами залишається непомитою. Потім вона дістає з кишені балончик якогось спрею. Вона спрямовує його у стелю, і з нього виривається мутний повітряний струмінь. У повітрі відразу з'являється смак штучної свіжості з пахощами дикої м'яти. Ми знову залишаємось самі. Я дивлюсь на годинник. Скоро опівніч, а криків новонароджених не чути. Може, у Швейцарії новонароджені не кричать? Через повагу до закону про дотримання нічної тиші. О 1:45 з ледь освітленого коридору з'являється вже знайома мені жінка-лікар. Я здивований дивлюсь їй на ноги. Вона взута у м'які капці. Ось чому я не чув кроків. Вона дивиться на Дмитра. На її обличчі сувора посмішка. Вона щось каже моєму братові, і його очі загоряються щасливим вогнем. «У мене донька!» Він обернувся і радісно повідомляє мені. Жінка веде його за собою. Я залишаюся сам. Я кидаю в кавовий автомат 1,5 франка. Автомат дзищить, спочатку з'являється білий стаканчик, потім у нього лється кава з чудовим кавовим ароматом. У коридорі знову пожвавлення. Дмитро на якусь мить повертається до мене і показує мені маленьке червоне личко новонародженої, загорнутої в рожеву ковдру. «Поглянь», – радісно каже він, – «яка красуня!» Знову йде. «Нічого», – думаю я, – «мені незабаром таких 2 принесуть». За 15 хвилин Дмитро з'являється знову, але цього разу для того, щоб попрощатися. На нього вже чекає таксі. Він повертається в готель. Він бажає мені якомога швидше дочекатися хороших новин. А час повзе так повільно, ніби боїться темряви, чи ніби йому поперебивали ноги. Я підводжуся, зазираю у довгий коридор, там нікого. Тиша і спокій. Навіть важко собі уявити, що десь зовсім поруч народжує моя дружина. Народжує і стогне, кричить. І як це швейцарцям вдається ізолювати від зовнішнього світу будь-який звук? У мене починає гудіти голова. Я хочу прилягти і не можу боротися з цим бажанням. Розділ 135. Крим, Форос, Держдача. 31 грудня 2015 року. Шершаве зимове сонце тут, на ПБК, здається лагіднішим. 5 градусів вище нуля. Одноманітний шум моря. Ми з Маєю спускаємось у ліфті до берега. На ній джинси в обтяжку і синій светр. Усе підкреслює її стан, апетитний і в чомусь підлітковий.
Краєм ока оцінюю задню вертикаль її тіла. Її задкові такі джинси дуже навіть пасують. Я, мабуть, вже більше ніколи не матиму романтичних побачень і новорічних свят. Дивно, хвилі ніби й шумлять, але ледь накочуються на берег. Я простягаю руку, і холодне море приємно опалює мені пальці. От якби скупатися. Озираюсь на свою супутницю. Вона дійсно сприйме мене за божевільного. «Майє, ти не хочеш скупатися?» Вона з подивом підводить вії, дивиться на мене з цікавістю. «Я ні, але якщо ти хочеш, тоді, будь ласка, тебе однаково врятують». І вона вказує поглядом у бік альтанки, де я помічаю 2-3 зачаяних чоловіків. «А може, у них зовсім протилежне завдання?» – усміхаюся я. Я роздягаюся голяка і повільно заходжу в солоний холод Чорного моря. Хвилі хоч і маленькі, але все одно штовхають мене до берега. А ось підводна течія, відкочування цих самих хвиль затягує далі углиб. Я мовчки занурююсь по шию. Мені дуже кортить поділитися цим неймовірним відчуттям. Згадую отця Василія, Давида Ісаковича. От якби їх сюди. Озираюсь. Майя, вловивши мій погляд, махає мені рукою. За альтанкою хтось спостерігає за мною у бінокль. Показати йому член чи що? Ні, немає жодного бажання вибиратися на берег. Якось буде. Хоча президентського члена він, мабуть, не бачив жодного разу в житті. Мав би про що розповісти дружині і дітям. У мене з'являється відчуття дивовижної гармонії, ніби я стаю невід'ємною і природною частиною моря, морської фауни. Здається, що кров у тілі холоднішає так само, як і моє бажання повертатися на берег. Можливо, моя справжня життєва орієнтація – людина-амфібія, як у старій радянській кінострічці. Може, мене треба тримати в боці з холодною морською водою, щоб я почувався комфортно і не відволікався думками на дисгармонію, які постійно виникають між моїм середовищем проживання і моїм тілом. Ця дисгармонія з цілком фізичної перетворюється у настирливий неспокій розуму, у підозріливість. Але ця підозріливість цілком виправдана. Я не маю іншого виходу. Якщо я дізнаюся про пересадку серця тільки після операції, коли це серце вже вшите білими нитками, якщо в серці виявляють якийсь комп'ютерний чіп незрозумілого призначення, якщо кінець кінцем з мого робочого кабінету крадуть диван, а заразом з ним і плівки системи відеостеження, скажіть, я можу спати при такому житті? Мене взагалі дивує, як я в такому стані взагалі можу засинати? Я раптом помічаю, що пливу геть від берега. Повертаюся. До президентського пляжу близько 300 метрів. Ліворуч від альтанки, вже зовсім не соромлячись, стоять 2 чоловіків. Один із них спостерігає за мною свій бінокль. Вони стоять нерухомо. Так само нерухомо стоїть і Майя, тільки вона, здається, роздивляється щось під ногами. З боку Туреччини до моїх вух долинає дзижчання. Я роблю енергійний розмах руками, щоб якомога вище випірнути та зазирнути на невисокі хвилі. І бачу білий рятувальний катер, що пливе у мій бік. Ось як? Я набираю повні легені повітря та пірнаю під воду. Вода не хоче мене, намагається виштовхнути. Зануритися глибше мені бракує сили, і я просто пливу під водою невідомо куди. Пливу з розплющеними очима, але нічого, крім сірого напівкаламутного простору, не бачу. Зате очам приємно від дотику з водою. Очам цей холод здається лагідним.
Випірнувши, я опиняюся біля самого борту рятувального катера. Задираю голову, щоб висловити свої почуття, і бачу саме того, хто мені потрібен. Над бортом височіє Коля Львович у темному костюмі, поверх якого надітий оранжевий рятувальний жилет. «Сергію Павловичу!» – гукає він. «У мене тут Зельман, кримський губернатор. У нього таємне повідомлення. Дуже важливе. Може, ступити на борт?» «Зельман!» Моя роздратованість від перерваного купання минає. До Зельмана, низькорослого кримсько-татарського єврея, я ставлюся добре, хоч і зустрічався з ним усього 5 разів. «Гаразд», – кажу, – «давай трап». Білий пластиковий трап спускається у воду. Я піднімаюся на борт. Мене вже чекає Зельман з великим рушником у руках. Поки я намотую рушник навколо стегон, Коля Львович наливає у склянку віскі. Простягає мені. «А де лід?» – запитую я. «Так ви щойно з холоду». «Де лід?» – перепитую. Коля Львович стрімголов мчить у каюту. Повертається з пластиковою формою для льоду, яку щойно витяг із холодильника. Я сам виламую з форми фігурний лід, і коли кидаю 2 шматочки у склянку, помічаю, що вони мають якусь дивну форму. Вони чомусь дуже нагадують мені маленькі людські голови. Я виламую з форми ще 1 шматочок, роздивляюся. Дійсно, це бюстик з льоду. «Хто це?» – запитую в Коля Львовича. «Грушевський, перший президент України», – відповідає той. «Першим був Кравчук. У новій Україні був Кравчук, а у старій – Грушевський», – пояснює він. У зелених очах Зельмана з'являється іскра цікавості. Він простягає долоню, а я кладу в неї льодяний мікробюстик Грушевського, який уже почав танути. Зельман підносить його до очей. «Так от, яким він був», – замислено дивується він. «Та не був він таким», – я махаю рукою і відпиваю холодного віскі. «То, що ти там хотів мені розповісти?» На обличчі Зельмана з'являється неспокій. «Росія риє під протокою тунель. До Керчі. Ти звідки знаєш?» «А вони цього і не приховують. На їхньому березі все обгороджено, повно техніки і охорони. До нас перебіг один із їхніх робітників з походження українець. Розповів, що бачив плани тунелю. Сказав, що 2 тунельні комбайни вже розвантажили. До речі, проект тунелю повністю злизаний з проекту тунелю під Ла-Маншем, тим, який між Англією і Францією. А нам Росія нічого не повідомляла про це будівництво?» Я переводжу погляд на Колю Львовича. «Ні, навпаки». «Що навпаки?» «Ми вже 7-й рік обговорюємо з Росією проект будівництва моста з 2 розвідними секціями для проходу суден. А про тунель не було ніякої мови». «То ти придумай щонебудь, бо вилізуть вони на нашій території і скажуть: ну от, ми знову разом». «Я гадаю, що вже є деякі напрацювання», – припустив Коля Львович. «Увечері доповіси. До речі, що там з диваном? Знайшли?» Коля Львович відразу никне, закопилює губу і заперечно хитає головою. «Гаразд», – зітхаю я, наливаю ще і повертаю до берега, бо Майя почне хвилюватися. Приємно булькоче віскі. Коля Львович за моїм настирливим бажанням наливає й собі. Зельман п'є пепсі-колу. Недавно він прийняв іслам і на перших початках дотримується всіх заповідей Корану. Хоча в Корані, здається, немає жодного слова про віскі. Розділ 136. Київ, 8 березня 1992 року.
У когось сьогодні Міжнародний жіночий день, а в нас з мамою особливе свято, набагато визначніше. А вчора в мене в паспорті з'явилася нова прописка. Тепер я офіційно прописаний у кімнаті Давида Ісаковича. Чесно кажучи, задля цього довелося попріти. Виявилося, що небіжчик ще при житті мав написати заяву з проханням, щоб мене в нього прописали. Що він і зробив. Написав моїм почерком. «Та ти ж старайся», – висіла над моєю головою мати, коли я вже втретє переписував коротеньку заяву в паспортний відділ ЖЕКу. Він же був стареньким. От і ти пиши, немов би тремтячою рукою, і не роби літери такими круглими. Ти ж не першокласник. За вікном ішов дощ, який час від часу переходив у мокрий сніг. Погода була припаскудна. Ніхто не дзвонив. У під'їзді смерділо котячою сечею, і мати скаржилася на сусідську сіамську кішку, звинувачуючи її в тому, що вона вибрала наш килимок під дверима, щоб справляти там свої маленькі природні потреби. От і сьогодні вранці, коли я вийшов з дому, в ніс ударив цей специфічний котячий запах. Але в мене нежить, запахи мене не дратують, і я відчуваю їх у глухих тонах. Під гастрономом йде святкова торгівля квітами. До речі, я по них і вийшов. Треба ж якось мамі віддячити. Не завжди ж її засмучувати своєю нейтральною поведінкою. Та й вона, здається, не проти, щоб я виїхав куди-небудь подалі. «Скільки коштують ваші тюльпани?» – цікавлюся. 300 купонів. Букет? Штучка! Дівчина, яка продає квіти, теж виявилася штучкою. «Зі святом вас?» – підлабузнююся я. «Може, знижку дасте?» «А ти прийди під кінець дня, тоді, може, і дам», – відповідає вона грайливо, але її грайливість якась необтесана. Та й вона сама, коли уважніше придивитися, здається мені типовою лімітницею, які сотнями живуть в гуртожитках. Золотий ланцюжок на її шиї, бурштиновий колончик поверх светри між хвостами квітчастої циганської хустини. «Гаразд, давай 3 штуки», – здаюся я. І відраховую 900 купонокарбованців. Тепер я маю букет, загорнутий у газету «Вечірній Київ», а в кишені досить грошей на баночку ікри і коробку цукерок. Батьків потрібно хоч іноді любити, особливо коли з батьків є лише мама, і вона справді турбується про свого вічного недоростка. Мати зворушена, вона мало не плаче. А я раптом відчуваю особливе духовне піднесення. Я хочу бути ще кращим, ще турботливішим, ще вдячнішим. І я починаю чистити картоплю. Я знаю, як це робиться. Я 1000 разів бачив, як це робить мама. До речі, чищення картоплі добряче її заспокоює. Воно діє на неї, як медитація на йогів. Розділ 137. Цюріх. 28 жовтня 2004 року. Ранок. Хтось ніжно трусить мене за плече. Я відволікаюся від сну, в якому намагаюся спуститися Андріївським узвозом. Розплющую очі. Наді мною стоїть незнайома жінка у білому халаті з коротко підстриженим каштановим волоссям. З її нагрудної кишеньки звисає годинник-медалька. На обличчі штучна свіжість. Її карі очі дивляться на мене вимогливо і водночас байдуже. «Бітте, штеєнзізуф», – щось каже вона. Я опускаю ноги на підлогу. Відчуваю, що щось не так. Опускаю саме туди і свій сонний погляд. Так і є. На ногах лише шкарпетки. А де ж мої дорогі туфлі? Я оглядаю кімнату. В носі застряг невидимою скалкою знайомий солодкувато-м'ятний аромат. «А вас іст люс?»
запитує жінка. А я підводжуся на ноги. Нахиляюся та зазираю під диван. Помічаю кілька мокрих слідів від корабельної швабри. Солодкувато-м'ятний запах більше мене не дивує. Мабуть, перед моїм пробудженням сюди знову приходила китайсько-таїландська прибиральниця. А от і мої туфлі. Стоять акуратно у куті кімнати, праворуч від вікна. Я швидко взуваюся. Тепер я можу слухати цю жінку в білому, нехай я не зрозумію жодного слова з того, що вона скаже. «Wir haben für Sie eine schlechte Nachricht», промовляє вона повільно, дивлячись мені у вічі так, ніби хоче мене загіпнотизувати. «Sorry», відповідаю я. «Kein Deutsch. Do you speak English?» Вона витримує паузу, потім, зітхнувши, говорить англійською. «Мені дуже шкода, але ми не зуміли врятувати ваших дітей». До мене дуже важко доходять її слова. Може, я неправильно її зрозумів? Я прошу її повторити. Усі сумніви відпадають. Вона знову сказала те саме, що й першого разу. «Що ви хочете цим сказати?» Видушую я слова через стиснуте спазмом горло. Мені важко дихати. «Ваші діти народились о 4 ранку. Ми відразу перевели їх у реанімацію. У них були проблеми з диханням та серцем. Ми зробили все можливе. На жаль, іноді медицина виявляється безсилою». Я роззираюся, намагаюся зрозуміти, я стою чи сиджу. Несподіване відчуття відсутності тіла лякає мене. Усе ж таки я сиджу. Я підводжуся. Тепер я вищий за неї на голову. «Sorry, I don't understand». Прошу я знову повторити сказане. Мій голос хрипкий і негучний. Жінка знову каже те саме. Про те, що іноді медицина є безсилою, про проблеми з серцем та диханням. «Хто народився?» – перебиваю її я. «Хлопчик і дівчинка», – відповідає жінка в халаті. «Вони померли?» Мій голос сам переходить на шепіт. Мій голос боїться слів «смерть» та «померли». Жінка мовчки киває, і у цьому кивкові я нарешті бачу присутність співчуття. Її професійне відсторонення, її вміння володіти собою, повідомляючи погані новини, зникають. Вона дивиться на мене вологими від сліз карими очима. Дивиться і мовчить. «Хлопчик і дівчинка», – повторюю я пошепки, і ніби провалююся кудись униз, звідки ця жінка у білому халаті здається величезним кам'ятним велетнем. А я провалююся все глибше та глибше. Встигаю ще побачити, як вона підносить назустріч погляду циферблат свого годинника, що звисає з нагрудної кишені. І все. Вона зникає. Все навколо стає великим і починає рухатися. Усе рухається мені назустріч. І я, здається, також кудись рухаюся. Мені гаряче. Гудять ноги, натомлені ходінням у незручному взутті. Я кудись іду. Я бачу звуки, я бачу гудіння машин і автобусів, що мчать повз мене. Вони сірого кольору. А от десь зовсім поруч жовтим птахом пролунав дзвінкий голос дівчини-підлітка, яка щось вигукувала і розмахувала рукою своїй подрузі, котра стояла на протилежному боці вулиці. Я ніби перебуваю в дитячій трубі калейдоскопі, ми всі всередині неї. І хтось постійно її струшує, від чого я і все навколо змінює свою позу, своє положення. І ми всі завмираємо, доки на нас зверху дивиться допитливе дитяче око.
Я не думаю про те, що завдяки дзеркальним смужкам усередині трубки калейдоскопу це око бачить мене як шматочок мозаїки, що повторюється у кольоровому орнаменті. Я не думаю взагалі. Я більше не вмію думати. Мені дедалі гарячіше і гарячіше. Сонце вже піднялося над озером. Звідки тут озеро? Я озираюсь на ходу. Щось клацає в моїй пам'яті. Щось дзеленкоче над головою. Я озираюся. Бачу, як хлопчик у джинсах кльош та синьому светрі дістає з кишені мобілку. Праворуч знову глибоке провалля, ніби хтось висмикнув із землі будинок разом із фундаментом, а потім присипав це місце піском. За піском вода. Я зупиняюся. Мені настільки гаряче, що от-от покотиться злоба-піт. Під пахвами неприємна вологість. Я йду по піску. Підходжу до краю води. Пробую воду носком туфлі. Дивно, але я навіть через бразильську шкіру взуття відчуваю, наскільки приємна і прохолодно освіжаюча вода в озері. Спочатку я заходжу по коліна, а потім йду і спиняюсь тільки тоді, коли мої плечі опиняються під водою. Холодна вода приємно пестить мою шию. Я дивлюсь на інший берег. Звідси його дуже погано видно. Саме вода і заважає. Занадто багато води між мною та протилежним берегом. Вода бере моє тіло у обійми. Їй байдуже, що я одягнутий. Вона відчуває і бачить мене наскрізь. Приємна прохолода розливається руками та ногами. Я ніби набираю вагу. До мене повертається можливість відчути своє тіло. Я піднімаю і опускаю руки. Я, мабуть, усміхаюся цієї миті. Хай там що, але мені дуже подобається це відчуття контролю над своїм тілом, що повернулося до мене. Я обертаюся до ближчого берега, дивлюся на вілли та огорожі між ними, дивлюсь на чоловічка, який стоїть на балконі вілли, розташованої праворуч. Він спостерігає за мною. Його обличчя роздивитися звідси неможливо, але він, напевне, здивований. Навколо ніхто більше не купається, незважаючи на яскраве жовтневе сонце. Настільки яскраве, що дивитися на нього неможливо. Я задираю голову та намагаюся перевірити витривалість свого погляду. Виходити з води важко. Я знову дивлюся на чоловічка, який спостерігає за мною з балкона. Зараз він тримає у руці телефон. Він, напевно, комусь про мене розповідає. Ну-ну, розповідай, міркую я. І йду далі вулицею. Незважаючи на втому, на чвакання води в туфлях, я йду швидко. Я кудись поспішаю. Розділ 138. Крим. 31 грудня 2015 року. Я ніколи не думав, що останній день року можна розтягнути на силу селенну приємних годин та хвилин. У моїй голові сьогодні бігають якісь особливі таргани. Я розслабився. Я далеко від Банкової, далеко від Києва. І, чесно кажучи, мене туди не тягне. Вже коли судилося стати, вірніше, бути президентом, то було б добре отримати у навантаження країну меншу та простішу. Щось схоже на Крим. Тут усе якось по-іншому. Тут місцева еліта лабузниться переді мною щиріше і наївніше. Вони щиро бояться, що мені щонебудь не сподобається, і я рикну на них, махну рукою, і загримлять вони під фанфари до місцевої тюряги. Слідом за черговим поколінням кримських мерів-хабарників,
і корупціонерів. Але в мене немає люті на цю дрібну хитру еліту. Немає й бажання з ними воювати. 3 роки поспіль парламент повертається до проекту закону про корупцію і 3 роки не може вирішити, скільки має бути категорій корупції і за яку варто карати, а яка є частиною буденної культури і даниною традиціям. Хер з ними, я за них цей закон приймати не буду. А поки що я сиджу у шкіряному кріслі перед дзеркалом, а над моєю головою, вірніше над обличчям, чаклує гример Ялтинської кіностудії, який, здається, більше часу витратив на інструктаж у начальника охорони, ніж на моє обличчя. Його мета – зробити мене цілком невпізнаваним. Уся справа у тому, що я захотів прогулятися набережною Ялти. Але не сам, а з Маєю. Майя буде вести на повідку маленького песика, бажано каштанового кольору. Зараз 5 вечора. А власне, вже сутінки. Але мені не завадять накладні вусики і така ж накладна цап'яча борідка. Моя блідість сьогодні цілком природна, мабуть, після морського купання. Коля Львович, зазираючи сюди, до просторої ванної, де мені влаштували гримувальню, явно нервує. Нервує, але не скаржиться. Диван Мельниченка висить тепер на його совісті важезним гріхом. Коли знайде, тоді буде виказувати своє незадоволення. Я й справді не пам'ятаю, який був песик в чехівської дами. Я навіть не певен, що читав це оповідання. Але я пам'ятаю, що читав інше – «Каштанка». Пам'ятаю, що читав і, здається, плакав. Мені завжди було шкода собак. Панночок теж було шкода, але не так часто. За 20 хвилин ми виїжджаємо. Машину підшукали скромно – чорний БМВ. Зате перегородили нижню дорогу. З іншого боку, приємно спостерігати з ледь затемнених вікон за втомленим через безсоння і безгрошів'я Кримом. Вогники будиночків і будинків, самотні вуличні ліхтарі, яскраво освітлені кіоски з пивом. Поруч Майя, а собачка – чистенький мініатюрний пудель, який, здається, пройшов через руки перукаря, як і замовляли, каштанового кольору. Майя в одязі, котрий пасує нинішньому сезону і цій невідомій добі. Приталена курточка-жакетик ніжно-коричневого кольору з піднятим, облямованим лисячим хутром, коміром. І довга спідниця, вузька від стегон до колін, а нижче розкльошена так, що було вільно ступати. Коричневі черевики з підборами середньої висоти, за 5 сантиметрів. У мене сьогодні загострена спостережливість. Я, мов дитина, вірю, що завтра разом із Новим роком настане ще щось нове і важливе. Якщо не для країни, то принаймні для мене. А набережна в Ялті майже безлюдна. Ні, звичайно, є перехожі, але у слабкому мерехтливому світлі ліхтарів їх майже не помічаєш. Мабуть, сюди також завітала дешева електрика. Ми з Маєю повільно прогулюємось попід руку. Настрій у мене шибеницький. Загалом зрозуміло, адже я зараз пустую, бешкетую. Люба, обертаюсь я до Майї. Вона також обертається до мене на ходу, в очах неспокій. Може, їй не подобається ця вигадка? Люба, повторюю я, скажи, чого ти бажаєш? Чесно, запитує вона. А хіба я просив тебе говорити неправду? Я хочу в Москву, в ресторан «Метрополь». Здається, вона не жартує. Я здивований і трішки засмучений, але не виказую цього. Як ти гадаєш, Кніпер
любила Чехова? Цікавлюся я. Каштановий пудель намагається вирватися і постійно тягне за поводок, від чого Майя різко зупиняється. Але вона відразу ж сильно смикає, і пудель, жалібно хрипнувши, підбігає до її ніг. Яка чудова покірливість! Кніпер не любила Чехова, відповідає вона, відриваючи від собаки сердитий погляд. Чехов був занудою, а Кніпер – прекрасна жінка, яка любила увагу і славу. Так, і чому талановитим чоловікам так не щастить із жінками? Майя всміхається. Ми далі йдемо попід руку. Талановиті чоловіки амбітні і вибирають собі таких жінок, біля яких вони добре виглядають. А жінки пограють у ці ігри і розуміють, що вони самі, окремо від талановитих чоловіків, виглядають краще. От і все. Ти руйнуєш мої ілюзії, жалібно кажу я. Я хочу вірити в жінок, у їхню вірність, відданість, турботливість. Будь ласка, вона знизує плечима, вір собі на здоров'я. Але пам'ятай, що самовіддано любити може тільки негарна жінка і тільки через вдячність за те, що чоловік звернув на неї увагу. Гарні жінки все прораховують, від своїх почуттів до відповідної реакції на примружений погляд. А ти у нас гарна? У вас? Перепитує вона. Так, у нас, у держави, в Україні. Я у вас природна, не першої молодості і не останньої свіжості, пояснює Майя. Гарно сказано. Запам'ятаю, коли-небудь скажу так про себе. Наш сьогоднішній пудель раптом сильно смикається, і поводок вислизає з рук Майї. Песик біжить у темну алею між набережною та паралельним тротуаром, на який рядами виповзають столики кафе та ресторанчиків. Майя, розгубившись, зупиняється. Я кидаюся за песиком. Попереду лунає собаче гавкотіння. На лавці сидять троє по-спортивному одягнених хлопців. Біля ніг одного ліниво розляглася вівчарка, а біля неї стрибає та лементує наш каштановий пудель. «Слухай, підер, забери своє щеня, інакше я скажу своїй крихітці «фас», виплюнувши недопалок, шипить на мене парубійко в коротенькій шкіряній куртці. «Це хто тут підер?» – обурююсь я і відчуваю, як усередині мене починає кипіти благородна агресія. «От я тебе зараз...» «Діду, спам'ятайся, до Нового року не доживеш». Парубійко підводиться з лавки і водночас нишпорить правою рукою в кишені куртки. «Похорони зараз не всім по кишені». Я гарячково промацую кишені свого елегантного плаща. Кишені порожні, як і належать кишеням президента. Адже той живе не зі своєї кишені, а з кишені країни. Я озираюся. І раптом щось блиснуло за моєю спиною, і на голову парубійка з величезною силою гепнула порожня скляна пляшка. Невже Майя? Прослизає в моїй голові. Аж ні. Парубійко звалюється снопом на лавку і відкриває мені Колю Львовича. Відразу хтось підхоплює мене з обох боків попід руки і тягне геть. Поки я намагаюся второпити, що діється, поруч зупиняється чорний БМВ, відчиняються дверцята, я сідаю і бачу на задньому сидінні Майю. А в ресторані «Метрополь» цього би не сталося, промовляє вона з докором. А де песик? Цікавлюся я. Утік твій песик, зітхає Майя. Розділ 139. Київ. Кінець березня
1992 року. Неділя. Під ногами каша від учорашнього снігу. Небо напрочуд свіже і синє. Сонце також свіже. Але у мене трішки болить голова. Вчора мене годував і поїв Георгій Степанович, колишній комсомольський вожак Жора. Він повернувся з Америки трішки товстішим і лисішим. Та й пахне від нього солодко, наче від жінки. Але голос і завзяття ті ж самі. «Ти мені потрібен, терміново», – сказав він мені по телефону вчора вранці. І вже о 12-й ми зустрілися під портиком головпочтампу. Потім засіли в грузинському кафе. «Ну що, отримав диплом?» – запитав він. «Ні, я ж на заочному». «Нічого, отримаєш», – усміхнувся він, розливаючи коньяк. «Ти мені потрібен для діла». «Для якого?» «Будеш директором ресторану закритого типу для банкірів і бандитів. Із гарною зарплатнею і харчами. Згода?» «Але ж я ніколи цим не займався». «От і почнеш. Вигляд у тебе привітний, довіру викликаєш. Досвід отримав у нашому комсомольському буфеті. Ну, а тут щось схоже, тільки веселіше. Даю тобі 200 баксів на місяць. Вирішуй». 200? Сума валить мене з ніг. Згода. Чудово. Жора б'є своєю долонею по моїй підставленій долоні і відразу ж підносить чарку з коньяком. «Давай, не хвилюйся. Ресторан виведе в люди мене, а я витягну тебе. Зараз у Києві поважному політикові чи банкірові ніде усамітнитися. У нас завжди так, є з ким, але немає де». Він регоче. За барної стійки за нами пильно, але з люб'язною усмішкою спостерігає типовий вірмен. У білій сорочці з чорною краваткою-метеликом. Мабуть, він думає, що ми просто напиваємося. Йому не зрозуміти, що мені щойно запропонували зарплатню 200 баксів. Адже він сам навряд чи на недооливах вина горілки стільки накраде. Випили ми з Георгієм Степановичем 2 пляшки коньяку, і коли б не пляшка совєтського шампанського, усе було б добре. Але шампанське погано лягає на коньяк. От голова й гуде, хоч я це приховую. Я обіцяв поїхати з мамою до Дмитра і вже майже зібрався. Вже одягнув свою дуту куртку та на годинник поглянув 5 разів. Вже за 11:45. Зараз мати повернеться з гастроному, куди вона пішла за лікарською ковбасою, і ми поїдемо. Останнім часом Дмитро тільки лікарську ковбасу і просить, ніби вона йому допомагає, як ліки. А оце так вигадали назву. А вчительської ковбаси чомусь немає. Інженерної та офіцерської також. А лікарська – на кожному кроці. Так, наче на нас усіх лікарів не вистачає. Розділ 140. Цюріх, 28 жовтня 2004 року. «Віскі!» – кричу я до бармена, який стоїть за барною стійкою. Я кричу до нього вже 4-й раз. Переді мною на столику 3 порожні низькорослі склянки. Дивно, що він їх не забирає. Це ж виходить, якщо я вип'ю 12 разів за їхньою смішною міркою, то на столикові залишиться стояти 12 порожніх склянок? Я сиджу спиною до скляної стіни, за якою не поспішаючи протікає життя швейцарської вулиці. Іноді озираюся та проводжу кого-небудь з перехожих поглядом. «Бітте!» Бармен ставить переді мною на стіл 4-ту склянку. Критичним поглядом дивиться на підлогу, на калюжу біля моїх ніг. «Соррі», – перепрошую я, і п'ю. Повільно, кінчиком язика розтираю смак віскі по піднебінню, а потім по всьому роті.
Я замерз і завітав до цього бару. Якби не раптовий холод, то йшов би далі. Але зараз, на 4-й склянці віскі, до мене повертається тепло. Моє тіло здається мені занадто важким, і хоч я сиджу на зручному стільці з підлокітниками, час від часу дивне запаморочення підштовхує мене то в один, то в інший бік. І мені здається, що я от-от впаду, що рівновага назавжди залишить мене. Переді мною на стіл опускається чергова склянка віскі, потім ще одна. Грюкають двері у бар. Я ліниво оглядаюсь і бачу поліцейських, які наближаються до мене. Їх двоє. Вони присідають з обох боків біля мене, за мій стіл. Без усякого там ентузіазму оцінюють кількість порожніх склянок. Підбігає бармен і щось їм пояснює. Ось воно що, розумію я, спостерігаючи за його обличчям. То ти мене з самого початку вирішив здати ментам? Тому й склянок не прибирав, щоб відрекомендувати мене як п'яничку. Пас. Ідентитет? Дивиться мені прямісінько у вічі один з поліцейських. Я ледве дістаю з мокрої кишені піджака все, що там є. Мокрі швейцарські банкноти, дрібні гроші, кредитку та пластикову картку-ключ від нашого готелю. На картці під назвою готелю півкругом розташовано 5 золотистих зірок. Поліцейські відразу звертають на них увагу, і, як мені здалося, їхні обличчя втрачають первісну сувору міну. «Інгліш? Американ?» – запитує один з поліцейських. «Юкрейн? Київ?» «Русіш?» «Русіш», – зітхаю я втомлено. Один із поліцейських дістає із шкіряної кишеньки на поясі рацію і щось туди балькоче. Мені стає дуже нудно. Я відсовую порожні склянки на край круглої стільниці. Ховаю обличчя в долоні та схиляю голову донизу на стіл. Пробачте, будь ласка. У мій невиразний важкий сон намагається прорватися дзвінким дзвіночком жіночий голос. Перед столом, за яким я досі сидів у компанії 2 поліцейських, що охороняли мій сон, стоїть дівчина років 25. Зачіска – білий їжачок. У вухах сережки, на тонких пальцях кілька перснів. Джинсовий костюм та гостроносі шкіряні напівчобітки. Мене звати Міла, я перекладач. Ну, перекладайте, сонним голосом бурмочу я. Поки ви спали, вони все перевірили. Вона киває на поліцейських. Ви просто забагато випили. А що, тут багато не п'ють? Дивуюся я. Та не в тому річ. Міла присідає навпроти. Ви ламаною англійською розповіли барменові, що вбили своїх дітей. Ще хтось зателефонував у поліцію, повідомив, що підозрілий чоловік в одязі зайшов в озеро. Бармен тому і викликав поліцію. Я не вбивав своїх дітей. З моїх очей раптом течуть сльози. Я ніколи і нікого не вбивав у своєму житті. Хотілося плакати, голосно, не звертаючи ні на кого уваги. Вони все знають. Поки ви тут спали, вони все перевірили. Вас розшукують, ви ж залишили свою дружину у лікарні. Лікарня? Я втупився в худорляве личко Міли, намагаючись навести різкість в очах за рисами її обличчя, за золотими сережками. «Котра година?» – запитую я, помітивши, що з моєї руки зник годинник. «4:45. А де я?» «Ви в Резлітайлі». «Далеко від Цюріха?» «27 кілометрів». «А як я сюди потрапив?» «Пробачте, не знаю».
Міла дивиться на мене добрим материнським поглядом. Вони вас відвезуть. Я теж під'їду з вами до лікарні. Не турбуйтесь, платити не потрібно. І за переклад вони мені заплатять. Вона має на увазі поліцію. Розділ 141. Крим. 31 грудня 2015 року. Деякий час я хочу побути сам. Інцидент на набережній вибив мене з колії. Але, як виявилося, ненадовго. Майя спустилася до моря, щоб не заважати моїй короткочасній депресії. А до кабінету зазирнув Коля Львович з пляшкою віскі. «Телефонували з Києва», – повідомив він. «Ваше новорічне привітання українському народові вийшло просто чудовим». «А ти хоч сам його бачив?» «Передостанній варіант бачив, але зараз трішки змінили фон. Мені все розповіли по телефону. Світлов бачив, йому сподобалося». «Коли сподобалося Світлову, значить все гаразд», – міркую я. Я знову дивлюся на Львовича. Хитрющий жук знає, що з усієї їхньої бісової компанії я більше за все довіряю Світлову. Гаразд. «До речі, з мене пляшка», – весело кажу я, киваючи на віскі. «Ти ж урятував мене від кримінальної частини нашого народу». Коля Львович скромно ніяковіє. «Яка може бути пляшка з президента?» – усміхається він. «З президента можна лише який-небудь указик». Зрозуміло, куди він хилить. Але мій настрій, змінившись у позитивний бік, виявляється таким стійким, що я не звертаю уваги на це дрібне хамство. Навіть навпаки. Кортить з ним, з Колею Львовичем, пожартувати, підіграти йому. «Гаразд, давай свій указик». Я, примружившись, оглядаю його добре облягаючий костюм з вочевидь порожніми кишенями. «Якщо упродовж однієї хвилини даси мені указ, підпишу». Коля Львович швидко розтібає піджак, знімає його і вивертає на виворіт. На свій подив я бачу, що до підкладки піджака з боку спини пришитий прозорий файл для документів, і у ньому лежать папери. Львович виймає з файла указ та простягає його мені. Поки я гортаю документ, він знову одягає піджак. «Ну ти й!» На язик проситься міцне слівце, але я його не вимовляю. Все ж таки він звалив мого кривдника ударом порожньої пляшки по голові. Факт залишається фактом. «Ось, будь ласка», – Коля Львович простягає мені ручку. Я беру важкий паркер, зітхаю над указом про підвищення найбільшої суми заподіяння збитків державі, після якої наступає кримінальна відповідальність, незалежно від місця і посади громадянина. Підписую указ. Обличчя Колі Львовича сяє. Але даремно він поспішає радіти. Після підписання указу я повертаюся до його шапки і дописую. Дійсний з 1 січня 2017 року. Зворотної сили немає. Після цього повертаю документ Колі Львовичу. Вираз його обличчя хмурнішає. «Навіщо ви так?» – ображено скиглить він. «Цей закон для кого?» – запитую я. «Цей закон для тебе і для мене, а не для тих, хто був раніше. Досить, наливай». За кілька хвилин настрій Коля Львовича покращується завдяки доброму віскі, повертається в життєрадісну норму, котра відповідає святковій. На моє прохання він телефонує охороні і наказує переказати Майї, яка прогулюється біля моря, що ми на неї чекаємо.
Час 6:45. Температура повітря 5 градусів вище нуля. Держава – Україна. Свято – Новий рік. Розділ 142. Київ. Квітень 1992 року. Тобі потрібно обміняти її на однокімнатну з доплатою, наполегливо радить мама. Ми сидимо у мене в комуналці. Вона щойно сходила за чайником на кухню і уся кипить від емоцій. Там у духовці ціле гніздо тарганів, не вгамовується вона. Тобі треба поговорити із сусідами. Не буду я з ними розмовляти, я заперечливо хитаю головою. У мене з ними чудові відносини, і їхні таргани мене не обходять. Вона стинає плечима, а на обличчі суміш нерозуміння і обурення. Ти зрозумій, за кімнату у комуналці, але в центрі, ти зможеш отримати однокімнатну на серці, може без доплати. Я не хочу розуміти. Мені сьогодні не розуміється. Прийшла до мене з літровою банкою борщу та знову вчить бути практичним. Я кидаю в горнятка пакетики чаю, заливаю їх окропом, ставлю на стіл цукорницю. І меблі вже час міняти. Вона знову засмучено хитає головою. Адже тут старістю пахне. А як пахне молодість? Єхидно запитую я. Вона мовчить. А я знаю, як пахне молодість. Дика, неприборкана молодість. Солодкуватий запах вчорашнього портвейну з непомитої склянки, трішки тютюнового диму, дешеві духи чи одеколон та... Гаразд, це в мене в минулому. Я навчився зав'язувати краватку. Не сам, звичайно, це Жора мене навчив. Тепер у нашому клубі-ресторані я маю вигляд на $1000. Чи, як там вони кажуть у американських фільмах, можливо, на 1 000 000. Тобі радіти б, що твій син у якійсь там 30 з копійками вже директор ресторану. А в тебе його фотографії залишилися? Запитує раптом мама, відриваючи погляд від горняти з чаєм. Чиї? Та єврея того, який тут мешкав. Я піднімаюся до буфету, висовую шухлядку та натикаюся поглядом на пакетик з документами старого. Раніше вони лежали розсипом, але отець Василій, великий любитель порядку, поскладав їх у пакетик. Візьми, поглянь, я кладу пакет на стіл. Мати з цікавістю гортає якісь папери, посвідчення, довідки. Зупиняє погляд на фото на якомусь посвідченні. Передивившись документи і папери, знову бере до рук посвідчення. Я вже бачу, що це посвідчення члена ДТСААФ. Я візьму на кілька днів, каже вона, та хоч назавжди. Мало не забула сказати. На її обличчі з'являється щаслива посмішка. Я вчора встигла забрати з фонду Омета Інстер усі гроші, разом з відсотками. Це той, що сьогодні луснув, пригадую я ранкові газети. Так, з дикою дитячою радістю промовляє вона. То ти вже купиш Дмитрові плащ, про який так довго мріяла? Плащ зачекає, її голос стає серйозним. Є важливіші речі. Вона, мабуть, сподівається, що я почну розпитувати її. А мені, правду кажучи, байдуже, що важливіше за плащ для Дмитра. Я б взагалі порадив їй придбати собі щонебудь з одягу. Бо якось дивно виглядає, коли жінка 10 років поспіль одягає одну і ту ж довгу чорну спідницю і таку саму стару шерстяну червону кофту. Дивно, коли жінка не думає про те, що обновку можна придбати в магазині, а завжди згадує, що десь на оболоні мешкає її стара кравчиня, як ще 30 років тому пошила їй модне крепдашинове плаття. Бачив я це плаття. Аби я, наприклад, зустрів би де-небудь дуже гарну дівчину, одягнену у це плаття,
то відразу перейшов би на інший бік вулиці. Тому що це вже як діагноз. Та й сьогоднішнє вбрання матері теж діагноз. Її слід лікувати, не Дмитра лікувати, а її. Тільки як? Я раптом уявляю собі, як, отримавши 200 баксів зарплатні, веду матір на речовий ринок, і там ми купуємо їй якісь нормальні польські шмотки, привезені човниками. Модні, яскраві та недорогі. Можна і не яскраві. Вона не носить яскравого. А мати підводиться, одягає стареньке пальто з лисячим коміром, перешитим із давнішого пальто, і, зупинившись перед дверима у коридор, ще раз оглядає обстановку цієї кімнати. Мені в ніс б'є запах старості, вірніше, запах життя Давида Ісаковича, якого вже немає на цій землі. Я розумію, що мамі не подобається у цьому запахові, але цей запах чужий, до того ж запах життя, котре скінчилося. Ремонту тут робити я не збираюся, а без ремонту, без погрому, пожежі, потопу чи будівництва цей запах звідси не піде. Розділ 143. Цюріх, 28 жовтня 2004 року. Найперше поліція відвезла мене до готелю. Добре, що Міла переклала їм моє прохання. Я переодягнувся у сухий одяг, зачесався. Хотів ще поголитися, але відчув, що для того забракне сили. У лікарні нас з Мілою зустріла вже знайома мені за вчорашнім днем жінка в білому халаті. Попросила йти за нею. Ми йшли довгим білим коридором. Я прислухався до своїх кроків, але не міг їх почути. Підлога була вкрита лінолеумом під паркет. Не може цього бути, щоб лінолеум поглинав звук кроків. Подумав я і тупнув на ходу правою ногою. Обидві жінки обернулися, уважно подивилися на мене. Назустріч коридором ішов Дмитро. Обличчя в нього було трішки одутлим, мабуть, теж мало спав. На мене він подивився підозріло, з осторогою, ніби чогось боявся. Я йшов за лікарем і Мілою і почувався, наче у тюремному коридорі, де, якщо тебе ведуть, зупинятися заборонено. Він усе ж таки кивнув мені головою, коли ми порівнялися. У кабінеті лікаря пахло дикою м'ятою. Білі стіни, біла книжкова шафа, завалена картонними коробками-архіваторами, письмовий стіл зі стільницею з товстого скла, телефон з прозорого пластику, схожий на дитячу іграшку. Жінка-лікар сіла на своє місце. Граційно одягла на ніс окуляри в золотій оправі, взяла зі столу аркуш паперу. «Прийміть, будь ласка, наше співчуття», – переклала Міла її обережні слова. Я сидів мовчки. «У вас народилися хлопчик і дівчинка», – продовжувала вона, дивлячись на аркуш паперу з надрукованим на ньому текстом. «Вага хлопчика – 300, дівчинки – 3200. Відразу після народження у них були зафіксовані проблеми з диханням і нерівне серцебиття. Їх перевели у відділ реанімації. На жаль, урятувати їх не вдалося. Поки що причину смерті ми не можемо назвати, але біопсію в них уже взяли. Ми зробимо всі необхідні аналізи і повідомимо вам результати за 6 тижнів. І як це вони збираються нам повідомляти, якщо ми тут не живемо? Я обернувся до Міли. Міла переклала моє запитання. Кур'єрською поштою. Залишите поштову адресу та заплатите наперед за кур'єрські послуги. Ваша дружина залишиться тут ще на 2 дні. Ми дали їй пігулки, які призупиняють роботу молочних залоз. Фізичних незручностей вона не відчуватиме. Їй необхідна ваша психологічна підтримка. Ви також можете бути 2 дні в її кімнаті. Через 2 дні знову зайдете сюди до мене.
А зараз вас чекає реєстратор. Хто? Я нічого не розуміючи дивлюся на Мілу. Це посада така у кожній лікарні, щось схоже на нашого представника Рахсу. Реєстратором виявилася жінка, якій на вигляд можна було б дати років 50. Вона сиділа у звичайному кабінеті, де не пахло ні м'ятою, ні особливою стерильністю. Сам кабінет знаходився в сусідньому будиночку, і було помітно, що особливо за його станом ніхто не слідкував. У кабінеті стояли 3 книжкові шафи з сірими картонними коробками. Коробки стояли як книги, і на кожній фломастером був написаний код, цифри та літери. Міла відразу пояснила тій пані, що вона перекладач. Це мені було зрозуміло і без мого знання німецької. Пані кивнула, потім поглянула на мене. Вона була одягнута у темно-синій костюм і блакитну блузку з білою хусточкою, пов'язаною навколо шиї. Рідке волосся було коротко підстрижене, і я мимоволі перевів свій погляд з її зачіски на коротенький їжачок міленого волосся. «Вам доведеться пережити кілька важких днів», – почала пані. Я уважно дивився на неї та ще уважніше прислухався до мілених слів. За законом, ще ненароджені старші 24 тижнів юридично є повноправними громадянами. Міла переклала слова реєстратора. Ваші діти, незважаючи на їхню смерть, мають бути поховані за всіма правилами. Ви повинні дати їм імена. Я випишу їм свідоцтва про народження і свідоцтва про смерть. Ви можете поховати їх тут, або кремувати і перевести прах для поховання туди, де ви живете. Вам усе зрозуміло?» Я обернувся до Міли, кивнув їй. Потім збагнув, що підтвердити моє розуміння я мав би і пані реєстраторці. Їй я також кивнув. У моїх очах з'явилися сльози. Я стримував їх лише силою волі. Здавалося, що якщо я хоч на мить послаблю цю силу, то вони полються річкою з моїх очей. Будуть текти на підлогу, і знову хтось критично погляне на калюжу біля моїх ніг. У мене боліли плечі. Ніби я, надриваючись, щойно на власному горбі переніс кудись дуже важкий камінь. У мене, здається, боліло все. І дуже хотілося заплющити очі. Закрити, як водопровідний кран. Наглухо, і щоб сльози залишилися усередині. Моє самовідчуття поступово ставало якимось механічним, ніби усе живе всередині мене заховалося, причаїлось. «Може, кави?» – продзвенів чийсь голос. «Хто тут мені пропонує каву? Міла чи пані?» Я подивився на кожну окремо. Зрозумів, що пропозиція була від пані. Заперечливо похитав головою. «Я вас не кваплю. Ви маєте 1 день для прийняття рішення. Порадьтеся з дружиною, а потім приходьте». Розділ 144. Крим. 31 грудня 2015 року. Все начебто нічого, але відсутність снігу мене турбує. Майї однаково, вона бродить за міською резиденцією з келихом чудового французького шампанського. Почувається королевою, яку залишили фрейліни. Дійсно, я не подумав про те, що постійно перебувати разом з нею мені буде нудно, а їй більше ні з ким бути. На годиннику за 5 хвилин 10. З їдальні долинає брязкіт посуду, обслуга готує святковий стіл. Львович пішов перевіряти обстановку в країні і перевіряє її вже півгодини. Хоча, що там її перевіряти? Зараз будуть новини, ось тобі і вся обстановка. Новини, до речі, перебувають під чітким контролем людей Львовича. Тож жодна з поганих новин цього року в країну вже не просякне. Не можна псувати свято народові. Все інше можна, але це не я так вважаю, так виходить. Я присідаю на диван перед великим плоским телеекраном, що висить як картина на протилежній стіні.
Беру з мармурового кавового столика пульт, натискаю на кнопку, і якісь там рідкі кристали оживляють телевізор. Диван здається мені жорсткуватим. Це моя пам'ять провокує скорботу за викраденим диваном майора Мельниченка. У залі я залишаюся з собою наодинці. Моє «гей» лунає гучно та віддається ледве чутним відголосом. Зазирає помічник. На його обличчі отомлене «Чого бажаєте?». «Скажи Львовичу, нехай перевірить, чи знайшли диван». Помічник щезає, а на телеекрані вже заставка новин Першого каналу. Спочатку репортажі з головних вулиць обласних центрів, миготять головні ялинки Житомира, Луганська, Сімферополя, Львова, найбідніша та найменша у центрі Ужгорода. Треба запам'ятати, наказую я своїй пам'яті. Потім репортаж з Печерської лаври. Пізніше Володимирський собор та повідомлення про нове диво. Заплакала ікона нового святого великомученика Володимира. Ікону показують широким планом. Під очима святого Ульянова дійсно дві мокрі доріжки сліз. На колінах перед новою чудотворною іконою стоять кілька бабусь та пара молодих людей. Ось ще хтось стає перед нею на коліна та ревно хреститься. Камера опускається, одночасно повертаючись об'єктивом до обличчя цього богомольця. Мабуть, оператор теж стає на коліна. Бісова личина вихоплюється в мене, коли обличчя богомольця заповнює весь екран. Це ж Казимир, власник української електрики. Він дивиться у об'єктив телекамери так напружено і чуттєво, що з його очей, здається, от-от потечуть сльози. Я бажаю українському народові щастя, благополуччя, процвітання та економічного дива, промовляє він, а на його обличчі написано зовсім інше. Як мені вас шкода, бідних, нікчемних жебраків, замордованих сьогоднішньою владою. Ах ти ж лайно, кажу я екранові та обертаюся до дверей. Де в біса цей Львович? Кого він залишив у Києві наглядати за ефіром? Коля Львович з'являється тільки на прогнозі погоди. Я вимикаю телевізор. Ти новини дивився? Мої очі сердито впираються в його обличчя. Ні, я тут. Що ти тут? Хто вам дозволив пускати в ефір Казимира і його побажання українському народу? Якого хера? Львович розгубився. Зрозуміло, що цього з ним не узгоджували. Я дізнаюся, я усіх звільню, бурмоче він. Національний канал на кого працює? Продовжую я. Зачекайте 5 хвилин. Мало що не вигукує Львович та зникає. Хер з ним, нехай собі розбирається. Я піду до Майї, нехай заспокоює мене, бо я їм такий новий рік влаштую, що їм закортить у старому залишитися. Розділ 145. Київ. Квітень 1992 року. Неділя. Мама відчиняє мені двері та посміхається. Дивно, як це багато означає жити окремо. Протягом останнього місяця вона мені нічим не дорікнула. Щонеділі я приїжджаю до неї, ми снідаємо та їдемо до Дмитра. У коридорі квартири Хрущовки пахне яловичими котлетами та гречаною кашею. Саме тут у коридорі стоїть її єгипетська шкіряна господарська сумка з передачею для брата. Я знаю, що коли нахилитися до сумки, то запах свіжої лікарської ковбаси переб'є запах яловичих котлет. Але навіщо нюхати чуже? Сніданок закінчується дефіцитною індійською розчинною кавою. Цю каву мама вважає дефіцитом традиційно вже років із 10. Я підтакую їй через почуття солідарності. Ти б нас із Дмитром хоч раз запросив би до себе у ресторан,
говорить мама, взуваючи чоботи. Потім вона з важкістю застібає на чоботах блискавки, одягає пальто. «Запрошу», – обіцяю я. «Потрібно лише день підібрати, щоб нікого не було». На 13-му автобусі ми під'їжджаємо до кладовища Берківці, де можна пересісти на 30-й маршрут та доїхати прямісінько до прохідної Дмитрового психпритулку. Я несу сумку і намагаюся здогадатися, що там у ній, крім лікарської ковбаси. Сумка важить майже 10 кілограмів. Переходимо дорогу, я обганяю матір та йду на зупинку 30-го. «Сергію!» – гукає мене мати. Я озираюсь. «Давай, зайдемо на хвильку», – вона вказує поглядом на центральний вхід міського кладовища. «Навіщо?» – запитую я, а сам думаю. З нашої родини там ніхто не похований. Але, здається, нещодавно від раку померла мамина подруга. Можливо, до неї? Я погоджуюся, і ми разом заходимо у ворота кладовища. Аби тільки недалеко, думаю я, відчуваючи рукою вагу господарської сумки. Адже цвинтар великий, з кінця в кінець і за півгодини не перейдеш. Але мама звертає з центральної алеї ліворуч та веде мене у напрямку госпдвору з одноповерховими непримітними будівлями. Я озираюся на розставлені просто неба шматки полірованого граніту та мармуру, заготовки для пам'ятників. «А Сєва де?» – запитує мама в неголеного чоловіка у ватянику із молотком у руках. «Сєво!» – волає, роззираючись він. «До тебе прийшли!» За кілька секунд з'являється Сєва, якому на вигляд можна дати років із 50. Він теж у ватянику, зелених офіцерських штанах, заправлених у кирзові чоботи. «Усе гаразд», – доповідає він мамі. «Я слів на вітер не кидаю». Він веде нас між огорожею та будівлями на невелике подвір'я, де під накриттям лежать на темних від вологи дошках вже готові пам'ятники. Зупиняємося перед темним полірованим гранітом, на якому золотистими літерами видруковано «Бродський Давид Ісакович. 12 жовтня 1922 року, 9 березня 1992. Дорогому дядькові з любов'ю сім'я Буніних». А над написом свіженький керамічний фотоовал з обличчям старого, якого ледве можна впізнати. «А звідки ти все це про нього знаєш?» Я здивовано дивлюсь мамі у вічі. І дату народження, і прізвище. Навіть я цього не знав. Вона мовчки простягає мені посвідчення члена ДТСАФ, яке узяла з пакета з документами. «Покладеш назад», – каже вона. На її обличчі тиха радість, ніби вона щойно виконала якийсь святий обов'язок. «Постривай». Я зупиняю свій погляд на даті смерті. Адже він помер раніше. Він помер після того, як написав заяву у ЖЕК з проханням тебе прописати. Мама розмовляє зі мною пошепки, одночасно дивиться скоса на Сєву, який відійшов до огорожі перекурити. Тепер я все розумію. Молодець, мамо. Тут тобі і людинолюбство, і практичність, і доказ. Ну, справжній документ. Дійсно, великий гранітний документ. Свідоцтво про народження та смерть одночасно. Ну то що? Є які-небудь претензії? Підходить до нас Сєва. Він не дивиться на нас. Уся його увага прикута до носка свого кирзового чобота, яким він гасить недопалок. Ні, поспішає відповісти мати. Ти залиши нас на хвилинку. Це вона до мене. Я відходжу та спостерігаю, як вони удвох із Сєвою перераховують чималу пачку купонокарбованців. Так от, куди пішли гроші, які мати вирвала з чіпких рук інвестиційних шахраїв разом із відсотками. Так, до речі, адже він тут похований?
запитує в мене мама, відволікаючись на мить від грошей. Сєва теж дивиться на мене уважно, ніби очікує сигналу для того, щоб відразу зібрати команду та понести цей пам'ятник для термінового встановлення, щоб потім перераховувати ще одну таку саму пачку купонокарбованців. Ні, він не тут, на іншому кладовищі, відказую я. Тоді треба, щоб ви сьогодні або завтра його забрали, досить голосно та нерозбірливо бурмоче Сєва. Бо в нас тут перевірки, а цей граніт, він не оформлений. Так, знову поспішає запевнити мама. Він заїде і забере, вона має на увазі мене. Але спочатку ти мене знайдеш, пояснює мені Сєва, ховаючи гроші кудись за пазуху. Навіть не знав, що у ватяниках є внутрішні кишені. Але спочатку запитаєш Сєву, зрозумів? Я зрозумів. Я все вже зрозумів. Я лише не зрозумів, що маю робити з цим пам'ятником. Треба буде терміново зателефонувати до отця Василія. Сьогодні ж увечері. Ні, сьогодні в нашому ресторані закрите свято. Зателефоную я до нього завтра вранці. Добрий водій 30-го автобуса уже рушив із зупинки, але пригальмував, щоб підібрати нас біля воріт кладовища. Усе-таки саме кладовище діє на людей по-особливому, робить їх добрішими, людянішими. Чи чужа смерть робить їх добрішими? Адже йому, водієві, могло б спасти на думку, що ми йдемо з похоронів. Дмитрик уже, мабуть, чекає, не дочекається своєї лікарської ковбаси, міркую я. Думаю і посміхаюся, адже у очах Дмитра теж з'являється доброта, коли він нас бачить. А у наших очах, мабуть, з'являється жаль і співчуття. Так він і продовжується, цей нескінченний людський обмін. Жаль і співчуття в обмін на лікарську ковбасу та доброту. Розділ 146. Цюріх. 28 жовтня 2004 року. Перш ніж зайти до Світланиної палати, я хвилин 5 стояв під дверима та прислухався. Я не почув жодних звуків, подумав, що вона спить. Я тихенько прочинив двері. Світлана лежала на ліжку і дивилась у стелю. Блідість її обличчя налякала мене. Протягом усієї вагітності її обличчя було блідим, але зараз до цієї блідості додався ще синій відтінок смерті. Добряче злякавшись, я швидким кроком підійшов до її ліжка. Хотів переконатися, що вона жива. Вона повернула голову набік, подивилася на мене. І тут тиша вибухнула, розірвалася. Світланине обличчя стислося, наче від болю. З очей потекли сльози. Вона заридала, невпинно шепочучи. «Пробач мені! Заради Бога, пробач! Пробач!» Я став перед ліжком на коліна, нахилився до неї, обійняв. «Пробач мені заради Бога!» – шепотіла вона крізь сльози. Я не знаю, скільки часу вона плакала. У мене більше не було годинника, і я не знав, куди він подівся. Мабуть, загубив. Але у якусь мить Світлана замовкла. Вона зупинила свій погляд на моєму обличчі. Її погляд про щось благав, і блідість її раптом стала вже не такою страшною. «Я тебе кохаю», – прошепотів я та погладив її по щоці. «Вони такі маленькі, такі гарні», – прошепотіла Світлана. «Мені їх приносили, чистеньких, помитих, одягнених. Хлопчик був у блакитних повзунках, а дівчинка – у рожевих. Дали їх потримати. Я їх тримаю, а вони мовчать. Я їх колишу, а вони мовчать». Зі Світланиних очей знову полилися сльози.
Я підвівся з колін і присів біля неї на ліжко. Поклав свою руку на її плече, яке здригалося від ридань, і сам заплакав. Тут можна було не стримувати сліз, тут не було чужих. І ми плакали разом, у дивній траурній тиші цієї кімнати, що не мала нічого спільного зі звичайною лікарняною палатою. «Здалося б їх якось назвати», – прошепотів я через деякий час. «Давай ти назвеш дівчинку, а я – хлопчика». Світлана погодилася, замислилася, потім відповіла: «Віра». «Олег», – прошепотів я. «Чому Олег?» – здивувалася Світлана. Я не знав, що відповісти. «Просто так, гарне ім'я». «Віра і Олег», – промовила вона, прислуховуючись до звучання імен. «Добре». За вікном кімнати було вже темно, а ми все мовчали. Я сидів у кріслі праворуч від дверей. Світлана лежала, підклавши під голову дві подушки. Я бачив її очі, чув її дихання. Вона час від часу повертала голову та дивилася на мене. «Може, підеш у готель?» – запитала раптом. «Трішки поспиш?» Я заперечно хитнув головою. «Вимкни світло», – попросила вона. Я вимкнув, і кімнату крізь незавішане вікно наповнила вулична нічна темрява. Розділ 147. Крим. 1 січня 2016 року. Ну от, дочекався. Темно і тепло. Поруч жіноче тіло, яке щойно перестало прикидатися пристрасним. Я прислухаюся до подиху Майї, не чути. Чому вона відвернулася від мене? Я їй не цікавий? Настрій в неї без того був не дуже гарним. Їй кортіло у метрополь, у Москву. Тепер вона вже точно там. А я тут сам, у цілковитій самотності. Жіноче тіло не враховується, його власниця у Москві. Зітхаю, стаю на ноги. Тепла підлога приємно пестить п'яти. Віконце з краєвидом на невидиме море. Я стою перед ним. У склі замість моря моє відображення. Дивно, що ліхтарі не горять. До чого б це? Я покидаю спальню. Тихенько причиняю за собою подвійні двері. Рука тягнеться праворуч. Клацає вимикач. Спалахує світло, і відразу ж з крісла підстрибує мій помічник. Протирає очі, витріщається на мене голого. Дивиться мені у пахвину. «Ну ти», – хрипким голосом відриваю я його погляд. Погляд з важкістю відривається. «Твій президент не тут», – показую я пальцем на свою відкриту пахвину. Потім піднімаю цей палець та стукаю себе по лобі. «А тут? Твій президент тут. Віскі і льоду». Він іде, а я залишаюся. Мені зараз дуже приємно бути голим. Сам не знаю чому. Я граливою ходою прямую до вікна. За вікном вологий холод. Я відчуваю його спиною. Я стою спиною до вікна та повільним поглядом оглядаю стіни. На одній бачу фотографії у рамках. Не дуже великі. Дивно, що я раніше їх не бачив. Підходжу ближче. Бачу портрети 5 президентів. Перший – Грушевський. Слідом за ним – Кравчук, Кучма та останні 2. Цікаво. Людина сидить у в'язниці, а портрет її тут, у резиденції. Треба буде наказати, щоб зняли. Помічник з'являється з підносом у руках. Він же прокинувся. Іде твердою ходою, хоча несе багато. Пляшку Аберлора, срібне відерце з льодом та щепцями і мою улюблену склянку товстунку. Зупиняється переді мною. Я сам собі наливаю.
Фотографії давно висять? Запитую. Позавчора Микола Львович наказав повісити. Львович? Ось що, накажеш йому повісити фотографію викраденого дивана. А якщо не захоче, то нехай усі ці портрети собі у спальні вішає, а не тут. Він хотів, щоб це стало традицією. Я не хочу продовжувати розмову, тим паче з людиною без імені. Він все ще не прокинувся, якщо дозволяє собі пояснювати мені задуми Львовича. Зі склянкою віскі я повертаюся у спальню. Присідаю голим задом на край ліжка. На край великого президентського ліжка, у якому нібито лежить жінка. Я простягаю Майі холодну від льоду склянку, торкаюся її плеча, жодної реакції. Цілковита непритомність. На душі незвичайна, але мирна гіркота. Мені ніби шкода минулого. Природне відчуття. Рік, що минув, приніс мені безліч неприємних моментів. Він хоче, щоб я жалкував за ним. Він же пішов у історію, а я ще ні. Я теж коли-небудь піду в історію, але не зараз. Мене зараз хвилює це непотрібне жіноче тіло, що повернулося до мене спиною. Я переводжу погляд на свій ледь помітний член. Ми обоє розслаблені. Лише моїй голові, ніби прикро через відсутність між моїм та її тілами тертя, спроможного викликати полум'я. Ні, навіть іскри не виникає. Ми не заряджені одне одним. Вона не хоче, щоб я горів, а я з власного бажання можу залізти лише в холод, воду, лід. А може спробувати. Я ставлю склянку з недопитим віскі на тумбочку і, повільно зітхаючи від усвідомлення своєї несподіваної сексуальної дріб'язковості, лізу під легку ковдру, щоб притулитися до її тіла та проникнути у нього. Без усіляких там почуттів, пристрасті, бажання серця. Вона, скоріш за все, навіть не прокинеться. Вірніше, вдасть, що спить, і не помічає. Як годину тому вона вдавала, що палає від пристрасті. Нісенітниця якась. Коли, якої миті моє ставлення до цієї жінки стало несподівано добрим? Ні, зараз не час для встановлення причинно-наслідкових зв'язків. Зараз перша ніч Нового року, перша ніч нашого з Маєю тілесного знайомства. І, можливо, остання. Розділ 148. Київ, 14 квітня 1992 року. Ми сидимо з отцем Василієм у моїй комуналці та п'ємо каву. «Пам'ятник? Старому?» – дивується він, слухаючи мою розповідь. «Адже там не кладовище». Але ж вона не знала. За все вже заплатили і терміново потрібно його забрати. Отець Василій погладжує долонею бороду. Я дивлюся на лупу, що сипляться на його мішкуватий светр. Чекаю, коли він скаже, що робити. А вона не захоче з нами піти поглянути на могилку? На це запитання я не можу відповісти. Гадаю, що ні, але хто його знає? Отець Василій, роздумуючи, розводить руками. На його обличчі суміш сумніву та зачудування. Товсті губи його постійно кривляться, підфарбовуючи до виразу обличчя ще й співчуття. Ну, гаразд. Ліпше, звичайно, щоб вона з нами порадилася. Замовили б металевий хрест, і дешевше б було, і не так шкода, якщо знесуть. Але ж могили не зносять, не розумію я. Це ж не цвинтар, це взагалі не зрозуміло, що за острів. Зрозуміло, що так собі з нього людей не виселяли б, адже землянку знесли. Знаєш, батюшка впирається
в мене поглядом людини, що прийняла рішення. Давай знайдемо цю саму швидку допомогу та попросимо їх допомогти, щоб випадкові люди не впізнавали. Все ж таки граніт чималих грошей коштує, а зараз жебраків навколо вистачає. «А ти їх пам'ятаєш?» – запитую я. «У мене чудова пам'ять на обличчя», – запевняє отець Василій. На лівому березі йде дощ. Від станції метро до лікарні швидкої допомоги ми йдемо пішки та без парасольок. Отець Василій одягнений у старий чорний плащ з картатою підкладкою, а я у дуту куртку. Обходимо кілька рафиків швидкої допомоги на лікарняному подвір'ї. Але наших знайомих серед водіїв та санітарів немає. «Зачекаємо?» – запитую я. Чекаємо більше години. Зустрічаємо кожну швидку допомогу, що під'їздить, але марно. Лише незнайомі обличчя. Отець Василій вирішує порозмовляти з кимось із водіїв. Повертається за 5 хвилин незадоволений та розчарований. Ніхто не хоче. «У мене є ідея», – кажу я. «Поїхали назад». Ми повертаємося на правий берег, зігріваємося у мене чаєм. А потім я викликаю телефоном швидку. Вже близько 5:00. Якщо мій план спрацює, ми встигнемо забрати пам'ятник з цвинтаря якраз перед закриттям похоронної контори. Головне, щоб Сєва був на місці. Розділ 149. Цюріх. Кінець жовтня 2004 року. Посада цієї жінки в дослівному перекладі з німецької звучала приблизно так: «Консультант з поваги до смерті». А може, це Міла так сумно пожартувала, коли ми підійшли до коричневих різьблених дверей у її кабінет, розташований у невеличкій церкві поруч із лікарнею. У цій церкві не було парадних воріт, лише високі двері, також прикрашені різьбленням. Янголята, дерева, квіточки. Потім короткий коридор. Праворуч – інші різьблені двері, перед якими ми зараз і зупинилися. А далі коридором – подвійні двері з вітражами. Жінці, яка зустріла нас у кабінеті, було років із 40. Чорне плаття-балахон підкреслювало її виразне обличчя з трішки важкуватими вилицями. Великі перські очі були акуратно підведені синім. Вона привітно кивнула та вказала жестом на важкі дубові стільці. Бог навчає сумувати і радіти. У вас зараз час скорботи. Слухайтеся свого серця, діліться своїм горем з ближніми, звертайтеся з молитвами до Всевишнього, і Він вас почує. Я трішки здивовано поглянув на Мілу. Вона сама мало що розуміла та продовжувала перекладати. Я підготувала для вас деякі матеріали, які допоможуть вашій дружині впоратися з цією травмою. Головне – не ховати у собі це горе, не залишатися з цим горем наодинці, будь ласка. Жінка простягла мені кілька брошур. Там є корисні поради психолога, крім цього, адреси веб-сторінок для батьків, у яких померли діти. Ви зможете за допомогою інтернету налагодити відносини з людьми, які теж пережили таке горе. Я гортав брошури, тупо впивався поглядом то в німецький, то у французький текст і кивав. А зараз давайте поговоримо про мить прощання з вашими дітьми. Ви маєте вибір. Їх можна поховати на цвинтарі, тут неподалік. Це, звичайно, коштує чималих грошей, але ті, що померли в нашій лікарні, мають невеликі знижки. Якщо бажаєте, їх можна кремувати. На кладовищі є дитяча ділянка. Сад Льюіса Керрола. Можна змішати попіл із землею і посадити на цьому місці 2 троянди. Троянди можете назвати іменами своїх дітей, і вони будуть вигравіровані на бронзових табличках, які поставлять разом із квітами.
Було б дуже добре, якби ви прийняли рішення вже сьогодні. Я був вдячний Мілі. Вона, як виявилося, перейнялась нашим горем та не хотіла нас залишити, поки всі питання не будуть вирішені. «Я піду чогось попоїм, а потім почекаю вас тут, на лавці», – сказала вона, запитливо поглянувши на безхмарне швейцарське небо. «А ви поки що порозмовляйте з дружиною». Світлана сиділа у кріслі перед вікном. Постіль була зім'ята, ніби вона намагалася заснути і не змогла. «Ну як ти?» – неголосно запитав я, підійшовши до крісла. «Погано», – видихнула вона, обернулася. У її очах вже не було сліз. У них було порожньо. «Нам потрібно дещо вирішити», – знехотя заговорив я. «Що там у тебе за книжки?» – не звертаючи уваги на мої слова, запитала Світлана. «Ці брошурки дали мені у церкві для батьків, які втратили своїх дітей. Дай поглянути». Я подав Світлані брошурки. Зашурхотіли у тиші паперові сторінки. Вона щось шепотіла собі під ніс. Я стояв. Спочатку стежив за її обличчям, а потім перевів свій погляд на вікно. Дивився на підстрижені дерева, на непорушність світу за вікном. Кінець кінцем рішення приймав я. Наступного ранку ми втрьох із Мілою назавжди попрощалися з нашими малюками в цій самій церкві, що поруч із лікарнею. Консультант з поваги до смерті прочитали кілька молитов. Ми зі Світланою сиділи з кам'яними обличчями, в очах стояли сльози. Міла заливалася плачем, мов би це не ми, а вона втратила своїх дітей. Дві білі картонні труни, дуже схожі на коробки з-під великих ляльок, в'їхали до ніші, що відкрилася у стіні. Після цього ніша закрилася, і мене пронизав раптовий жах. Я дивився на поліроване коричневе дерево церковної стіни, дивився туди, де щойно піднялася та опустилася одна з дерев'яних панелей. Мені здалося, що я на мить побачив той, інший світ, до якого переходять після смерті. Мені здалося, що я побачив полум'я або світло, яке майнуло звідти. Очі нишпорили у пошуку ікон, але ікон у цій церкві не було. Лише дерев'яне різьблене розп'яття на стіні. Наступного ранку в саду Льюіса Керрола, де досі цвіли троянди, ми висипали на розпушену землю прах з двох маленьких урн. Садівник у чорному костюмі з краваткою дав нам у руки невеличкі грабельки. Світлана знову плакала. Біля неї плакала і Міла. А я з цими грабельками змішав прах Олежика і Віри із землею. Після цього садівник приніс 2 саджанці троянд та посадив їх тут на відстані не більш як 20 сантиметрів одну від іншої. «Це не заблизько?» – запитав я. Міла переклала моє запитання. «Цвілінги», – садівник знизав плечима. Потім сказав ще кілька слів. «Вони ж близнюки», – переклала Міла. «Але якщо ви наполягаєте, він може їх розсадити». «Не треба», – крізь сльози промовила Світлана. «Не треба їх розсаджувати, вони ж близнюки». Міла провела нас до готелю. Вже коли ми прощалися, вона дала нам свою візитівку і пообіцяла наглядати за трояндами. У великому конверті, що ми отримали у лікарні, лежали полароїдні квадратики фотографій наших малюків, їхні свідоцтва про народження та окремо свідоцтва про смерть, пластикові наручні іменні браслети для немовлят, щоб їх випадково не сплутали. На одному було написано «Віра», а на іншому «Олег». Там також лежали 2 прозорі пакети з русявими кучериками, теж підписані. Я підійшов до вікна і поглянув на озеро. Тут нічого не змінилося за кілька днів. Озером плавали яхти, у небі світило сонце,
На лавиці біля самого краю води хтось сидів. Ми самі ще кілька днів тому очікували на диво, котре могло змінити наше життя. Тепер ми вже нічого не очікували. Потрібно було збирати речі та їхати. Свій біль ми теж звідси заберемо. У Швейцарії він нікому не потрібний. Що ми тут залишимо? 2 троянди. Уночі я прокинувся від крику немовляти. Крик долинав з-за стіни. Спочатку я подумав, що це жахливий сон, але потім зрозумів, що це кричить новонароджена Дмитра та Валі. Світлана також прокинулася і жадібно слухала плач дитини. Ми лежали мовчки, накрившись ковдрою, але не притуляючись одне до одного. Я згадував, як в останню ніч вагітності Світлани грався долоною з малюками, які ще не народилися. Згадував, як вони бігали всередині живота. Можливо, вони благали про допомогу. Можливо, вони плекали на мене надію. «Кепський з мене батько», – подумав я. Сльози знову текли моїми щоками. Я підвівся, накинув на себе халат і вийшов на балкон. Прохолодне повітря було просякнуте свіжістю озера. Я дивився на озеро і уявляв його вкритим товстою кригою. Неподалік від берега простора ополонка. Такої ж місячної ночі я підходжу в халаті до берега, роздягаюсь та, обпікаючись, заходжу голим у холодну воду. Занурююся по шию, а потім пірнаю та запливаю під лід. Пливу під кригою доти, поки в моїх легенях не закінчиться повітря. А коли закінчується повітря, закінчується і усе інше. І мені вже не страшно і не холодно. Тепер у мене 3 померлих дітей. Міркую я з жахом, згадуючи свою першу дружину, теж Світлану, у ніч у київському пологовому будинку. Київ, Цюріх, думаю я, від зміни місця моя доля не міняється. Розділ 150. Крим, Форос, Держдача. 1 січня 2016 року. Ранок. Майя все ще спить, але зараз її заплющені очі спрямовані в стелю. Я підходжу до вікна, і дихання моє призупиняється від задоволення. Над морем піднімається сонце. Його проміння, відштовхуючись від спокійної води, мчить безперервною хвилею яскравого світла до берега. Розбивається на тисячі сонячних зайчиків, які стрибають зимовим парком, стінами держдачі, стовбурами кипарисів та смоківниць. Далеко на обрії стоїть на сторожі миру та порядку якийсь кораблик. Як все гарно! Я хочу усім пробачити та зробити усім подарунки. Я повертаю свій погляд на Майю. Їй також можна пробачити. По-перше, тому що вона жінка, яка спить. По-друге, вона жінка з характером, який не властивий більшості жінок. Хоча, згадуючи жінок із мого життя, можна сказати, що мало в кого з них був характер властивий жінкам. Або навпаки, усі їхні характери були типово жіночими. Мабуть, я неправильно розумію жіночність. Внутрішньо я постійно відштовхуюся то від Джоконди, то від Мона Лізи, чи від якої-небудь Донни з немовлям. До моїх вух долинає далекий крик чайок. Я прочиняю вікно, і до спальні вривається холодне солонувате повітря. Знову озираюся на Майю. Іду та підтягаю її ковдру догори, щоб прикрити оголені плечі. Зачиняю вікно, зазираю до сусідньої кімнати. Помічник сидить у кріслі перед журнальним столиком і п'є чай. Піднімає на мене погляд, і я бачу, як його пронизує судома шанобливого переляку. Я застав його за відпочинком. Але в мене чудовий настрій.
Мені лише не вистачає якихось дрібниць. Дуже погано чути крики чайок, кажу я йому та посміхаюся. Він киває та одночасно ставить склянку з чаєм на столик. На його обличчі з'являється невпевнена усмішка у відповідь. «Я миттю», – гукає він і квапливо піднімається. За 5 хвилин я чую наближення чайок. Визираю у вікно, але там я їх не бачу. Вони внизу, на березі. Їхні крики стають усе голоснішими, і лунають вони на фоні зітхань тихого моря, що дуже заспокоює нерви. Шиплять та шумлять хвилі. За хвилями чуються ще якісь лагідні звуки. Чудова атмосфера для медитації. Я повертаюся до Майї. Мені здається, що вона зараз прокинеться. Під крики чайок цей день та й увесь рік мине в неї у щасті та злагоді з собою. А можливо, навіть і зі мною. Мій погляд піднімається під стелю. Зупиняється на ледь помітному білому, як і колір стелі, динаміку у верхньому куті зліва від дверей. Перевіряю інші кутки. Там також приховані динаміки. Крики чайок а-ля квадро. Чудово! Поєднання природи і акустики. А Майя спить. Ні, вона, звичайно, все чує. Ця музика йде прямо у її сон, у якому вона, мабуть, лежить у солярії окремого кабінету ресторану «Метрополь». Лежить, відчуваючи штучне сонце кожною клітинкою свого оголеного тіла. А поруч сидить хтось одягнутий, насолоджуючись її насолодою, зазираючи у солодку яскраву пащеку солярію, як у величезний гріль, на якому вкривається апетитною скоринкою довгоочікуваний шматочок м'яса. Я відчуваю наближення приступу людинолюбства та демократії. Не дай Боже, вона побачить мене таким. Тоді я пропав. Швиденько йду до сусідньої кімнати. Помічник знову зістрибує з крісла. Я заспокоюю його жестом. Долоною привітно наказую сидіти. Потім прошу зробити мені чаю. Тут також кричать чайки. Такі ж самі динаміки на стелі. Помічник помічає мій погляд та невпевнено шепоче. Можливо, трішки голосніше? Я заперечливо хитаю головою. Він киває мені у відповідь. Виходить. Лише тоді, коли він виходить, я розумію, що він досить тепло, по-домашньому одягнутий. Він тут більше вдома, ніж я. Чому? Та тому, що я стою голий, а на ньому мішкуваті чорні брюки і темно-синій светр. Теж мішкуватий. І саме ця мішкуватість робить його таким домашнім. Шкода, що я не помітив, яке взуття у нього на ногах. Мій погляд піднімається до стелі у інший кут. І я бачу спрямовану на мене камеру відеоспостереження. Цікаво, на яку частину тіла дивиться зараз охорона? Чи, можливо, ніхто ні на що не дивиться? Ні. Потрібно у щось одягтися. Дивно, але найулюбленішим з моїх халатів виявився той, який я отримав у подарунок від російського президента на 400-річчя роду Романових. Я зазираю у спальню, дивлюся на Майю, яка солодко спить, накидаю халат та повертаюся до сусідньої кімнати, де помічник вже поставив біля журнального столика друге крісло, розмішав цукор у моїй кришталевій гранчастій склянці та послужливо поставив поруч пляшку Аберлора, відеречко льоду та широку низьку склянку для віскі. Розділ 151. Київ, 14 квітня 1992 року. Вечір. Здається, я розуміюся на людях. Раніше я не помічав у собі цієї якості,
Але той факт, що мій план спрацював на усі 100, примусив мене замислитися про свої здібності. Так, ми викликали швидку. Буквально через 15 хвилин до моїх дверей подзвонили. Я зустрів на порозі та провів до кімнати молоду жінку-лікаря та санітара. «Ви хворий?» – запитала жінка в отця Василія. Батюшка знітився і поглянув на мене. «Він помер», – почав я роз'яснювати, але минуло ще кілька хвилин, поки жінка-лікар та санітар почали щось розуміти. Понад усе я боявся жінки. У неї був дуже благополучний вигляд. Очі підфарбовані, нігті з манікюром, вії подовжені. Коротше кажучи, фарбована білявка – найпримхливіше створіння з усіх можливих. Принаймні, так я міркував до цієї миті. Але помилився. Згодом вони не відмовилися і від кави з коньяком. Сума у 20 тисяч купонокарбованців їх цілком влаштовувала. «Звідки везти?» – уточнив санітар. «З Берківців на Труханів, але там ще від мосту буде 400 метрів», – пояснив я. Санітар перезирнувся з жінкою. «Я вийду на хвилинку, переговорю з Петром». Я зрозумів, що Петро – це водій, найголовніша постать у цій справі. Санітара не було близько 5 хвилин, та коли він повернувся, з його вигляду було зрозуміло – треба поспішати. І ми поїхали. П'яного Сєву знайшли досить швидко. Він сидів під накриттям на одному з уже доведених до ладу пам'ятників. «А, ви за євреєм», – впізнав мене Сєва. «Забирайте його». Забрати шматок граніту з обличчям Давида Ісаковича виявилося нелегкою справою. У 5 ми завантажили його на тачку, яку позичили отут, докотили, притримуючи з обох боків до Рафика. На місто падав мокрий сніг, і до мосту ми їхали довго. Після мосту водій почав вимагати доплати. Ми підняли суму до 30 тисяч, і швидка допомога поповзла на міст. Найцікавіше те, що сніг не падав на Труханів. Там сніг лежав лише під деревами. І водій, біля якого я присів, щоб показувати дорогу, жодного разу не обурився. Рафик з'їхав з асфальту на алею, що йшла праворуч, паралельно до берега, і таким чином ми доїхали майже до самої могилки. Залишалося близько 100 метрів. З цієї 100 водій проїхав третину, а потім вперся рогами та сказав, що далі жодного метра. Ми вивантажили пам'ятник зі швидкої. Потім у 4 відкантували його до могилки. Лише жінка залишилася сидіти у мікроавтобусі із замисленим виразом обличчя. Санітар та й сам водій старанно допомагали нам з отцем Василієм. «Назад підвести?» – запитав санітар, коли пам'ятник завмер в узголів'ї могили. «Ні», – відповів батюшка, – «ми трішки посидимо». Водій з санітаром взяли 30 тисяч купонокарбованців та попленталися у сутінках до мікроавтобуса швидкої, який світився зсередини. А ми постояли біля щойно встановленого, втисненого у м'яку піддатливу весняну землю пам'ятника та побрьохали розмоклою стежиною у напрямку мосту. «Треба буде сюди навідуватися», – сказав отець Василій, – «а ближче до літа окріпимо його. Потрібно лише дізнатися як. Може, цементом?» Він озирнувся до мене. Але усі мої пізнання у будівельній справі обмежувалися 2 видами цегли – силікатною та вогнетривкою. При цьому я не був упевнений на 100%, що силікатна цегла не може бути одночасно вогнетривкою. Розділ 152. Київ, Бориспіль. Листопад
2004 року. Ще вранці з готелю я зателефонував до Нілочки та попередив, що прилітаю. Попросив машину та у 2 словах розповів наші печальні новини. Її голос здригнувся, і я відразу попрощався, навіть не поцікавившись, як там справи у рідному міністерстві. У бізнес-класі ми зі Світланою сиділи удвох. Більше не було нікого. Вона з одного боку проходу, а я поруч, лише з іншого. Це був найсумніший бізнес-клас у моєму житті. Я не хотів ні їсти, ні пити. Я поглядав на свою дружину і не знав, що їй сказати. А поговорити з нею хотілося. Молоденька стюардеса постійно підходила до нас, щось пропонувала, кидала на сусідні крісла темно-сині пледи та маленькі подушечки. Вона була одна на нас двох. Їй було нудно, а можливо вона щиро, як тільки могла, намагалася зробити наш політ приємним, щоб він запам'ятався нам. Що ж, він запам'ятається у будь-якому випадку. Я дотягнувся до Світланиної руки, прикрив її своєю долонею. Вона подивилася на мене, кивнула. «Усе буде добре», – подумав я і відразу ж засумнівався у своїй правоті. Можливо, що буде, але це добре, навіть у найкращому його варіанті, виявиться життєво плоским. Його не можна порівнювати з іншим добре, з тим добре, коли квартира наповнена гамором дитячих голосів, коли замість тиші поруч поселяється веселий шум сімейної суєти. Коли ми спустилися трапом, то потрапили під осінню київську мряку. Вже під'їхав автобус. Пасажири ринули у його відчинені двері. Саме тут, поруч із трапом, загальмував чорний мерседес. Я озирнувся. Людина, за якою прислали мерседес, просто на злітну смугу, мала б також летіти у бізнес-класі. Але крім нас там нікого не було. Та й мікроавтобус з табличкою ВІП, який мав би нас звідси забрати, теж запізнювався. Я розгубився, озирнувся, думав, у кого б запитати. Але цієї миті дверцята мерседеса відчинилися, вийшов водій, одягнутий навіть для цієї машини занадто елегантно, подивився у наш бік, підійшов. «Сергію Павловичу, сідайте», – твердо, навіть наполегливо сказав він. «Га?» – вихопилося в мене. Здивування випередило запитання, що виникло в голові. «А де мій водій?» «Тепер у вас інша машина та інший водій», – повідомив чоловік і відчинив задні дверцята, пропонуючи Світлані сідати першою. Потім відчинив передні дверцята для мене. Ми зачекали ще кілька хвилин, поки багаж, наші 2 валізи та портплет не перекочував зі стрічки багажного транспортера в багажник машини. Аеропорт залишився позаду. «Усі вам щиро співчувають», – м'яким голосом раптом почав водій. «У мене для вас лист, ось візьміть». Він, не відриваючи погляду від дороги, простягнув мені довгий конверт. З конверта я насамперед витяг візитівку до Гмазова. На ній з'явилося якесь нове звання. Тепер він, у додаток до всіх своїх регалій, став ще й почесним професором Києво-Могилянської академії та співголовою комітету по державним преміям у галузі містобудівництва. Сам лист виявився лише запискою. 4 речення. «Прийміть наші щирі співчуття. Я гадаю, що зараз варто змінити сферу діяльності. Ваш кабінет вже готовий. Віктор Андрійович вам його відразу покаже». Підпис до Гмазова, хвацько закручений, у чомусь імператорський, стояв на самому низу стандартного аркуша. Мої пальці раптом відчули незвичайність цього паперу. Я придивився, потім підняв його на рівень очей
і у розсіяному світлі зустрічних машин побачив водяні знаки, рівномірно розкидані державні тризуби. «Віктор Андрійович, це ви?» – уточнив я у водія. Той кивнув. «Я відвезу вас додому, допоможу занести речі, а потім зачекаю в машині. Мене попросили показати вам кабінет вже сьогодні». Я кивнув. Мені дійсно хотілося відволіктися. Кортіло пірнути у щось глибоке та непрозоре, щоб ніхто мене не бачив, не знав та ні про що не розпитував. Звичайно, розраховувати на здійснення цих бажань на новому робочому місці було б марною справою. Але у будь-якому випадку я там буду новою людиною, і до мене, як до нової людини, будуть усі ставитися спочатку з обережністю та осторогою, будуть приглядатися. А я тим часом відпочину душею, спробую повернутися до тями, знайти той робочий ритм, який понесе мене далі життям, як швидкий потяг. І чим менше буде часу на визирання у вікно, тим краще. Розділ 153. Крим, Форос, Держдача. 1 січня 2016 року. Вечір. Якщо мій рік мене так само легко і спокійно, як і цей перший день року, я буду щасливим. Обід за величезним овальним столом із горіхового дерева. Коля Львович, кримський губернатор з дружиною, має у вечірній сукні з декольте, яке відкривало на диво пружні, ніби надуті груди. Стіл розрахований на 12 осіб, але де взяти стільки вартих довіри та дружби людей? Я би ще посадив за цей стіл Світлова. І також ще цього лікаря, який встиг мені нашептати про свої підозри стосовно сердечного стимулятора. Можна було б витягти з-за столу Колю Львовича та посадити його за журнальний. Але тут я можу помилятися. Адже він тут, зі мною. Він зі мною увійшов у цей рік, отже, буде цілий рік біля мене. Ось лише запечена індичка, здається, для нас завеликою. Звичайно, можна недоїдки відіслати на кухню обслузі. Також можна нагодувати помічника. А вранці ми з ним чудово попили чаю. Я так розчулився та перейнявся його банальними думками та проблемами, що заледве не запитав, як його звати. Добре, що не запитав. Інакше це був би початок кінця. Його кінця, звичайно. «Шампанське з Масандри», – вказує жестом на велику пляшку губернатор Зельман. «Найкраще. Таке подавали царям». «Тоді відкривай», – киваю йому я. Львович позирає на старшого офіціанта, і поки Зельман морочиться з пляшкою шампанського, навколо столу виникає рух, своєрідний танець-хоровод молоденьких офіціанточок у міні-спідничках та білих фартушках, які розставляють закуски. Десь згори лунає неголосна романтична музика, а слідом за нею і знайомий оксамитовий голос. Старовинний російський романс «Отвори потихоньку калітку» лунає дуже до речі. Я намагаюся пригадати ім'я співачки, але сьогодні моя пам'ять напрочуд поверхнева. Я пам'ятаю лише вчорашній день. Усе інше вкрите асфальтом якоїсь особливої важкої втоми. Хто це співає? Я впиваюся запитливим поглядом у Львовича. Руслана. Ага, добре співає. Може, голосніше? Послужливо запитує старший офіціант. Я зупиняю його рухом вказівного пальця. Цей жест з дитинства означає «ні-ні». Офіціант відходить. А царське шампанське вже іскриться у високих кришталевих келихах-трубочках. Коли ми підносимо келихи, з грудей Львовича долинає неголосна електронна мелодія мобільника. Він ледве стримує спокійний вираз обличчя та, не звертаючи уваги на дзвінок, піднімається та цокається з нами.
Потім, не кваплячись, п'є шампанське. І лише коли келих спустошено, він ставить його на стіл та дістає телефон. Я слідкую за його зосередженим обличчям. В очах з'являється неспокій. Він щось шепоче у слухавку. Дає відбій. Починає нервово їсти заливну осетрину. На мене не дивиться. Отже, щось не те. Гаразд, розмірковую я. Усі погані новини подають в нас на десерт. Майя зацікавилася запеченими у соусі карі рябчиками. Я схвалюю її вибір. Я також хочу рябчиків. І шампанського. У мене погані передчуття. Їх потрібно змивати, щоб вони осідали глибше. Цьому святу ніхто не повинен зашкодити. Нехай навіть таке собі маленьке домашнє шоу. Ми намащуємо шматки індички журавлиновим желе, а Львович стає все більш напруженим. Постійно дивиться на годинник. «Ти кудись поспішаєш?» – цікавлюся я. «Ні», – поспішає відповісти він. «Просто на нас чекає ще один святковий сюрприз. За 12 хвилин». «Цікаво. Але для цього потрібно буде вийти на терасу», – додає він. «Гаразд». Ми переглядаємося із Зельманом та його гарненькою дружиною. Вона справжня кримська татарка. Звати Лейла. «А як буде татарською Новий рік?» – запитую я в неї. «Еней ил», – відповідає вона лагідним голосом. «А любов?» «Савгєлик». Гарна мова. Зачудовуюся я. На терасі прохолодно, але ми накинули пальта і дублянки. Над морем висить темне небо. Під ним мерехтять вогники корабля, що підійшов до берега. Львович передає команду по мобільному телефону, і небо розсипається іскрам салюту. Миттєві різнокольорові мозаїки феєрверків витісняють темряву. Навіть офіціантки, які винесли піднос з келихами та шампанським, не можуть відірвати погляду від розмальованих небес. «Це вам подарунок від російського флоту», – самовдоволено пояснює Коля Львович. «Від російського?» – дивуюся я. «А від українського?» «Від українського теж буде», – обіцяє мені Львович. «Перше слово гостям. Господарі завжди говорять останніми». «Останнє слово дають не господарям, а звинуваченому». «Ти переплутав». «Похмурі у вас жарти в цьому році», – шепоче Львович. Кидає погляд на Зельмана, потім на шампанське. Зельман розуміє усе без слів. Високі кришталеві келихи трубочки наповнюються царським іскристим напоєм. Розділ 154. Київ, 14 квітня 1992 року. Ніч. «Чого ти клюєш носом?» – кричить на мене Жора. «Швидше рухайся». А мені важко. Він витяг мене з ліжка телефонним дзвінком. Було ще не дуже пізно, близько 11-ї, але після цілого дня пригод з гранітним пам'ятником я дуже хочу спати. А тут ще він. «Негайно чеши сюди. Славко та Юлько уже їдуть. О першій ночі будуть гості». Які в біса гості можуть припертися до ресторану о першій ночі? Голодні? Навряд чи. Наш ресторан взагалі-то не дуже годує. Ні, люд ходить. Але ходить, щоб випити та пошептатися. Двері постійно зачинені зсередини. Чекали 5? От вони і прийшли. І поки не підуть, ми мусимо їх обслуговувати. Вірніше, обслуговувати їх мусять Славко та Юлько. А я щось на кшталт обличчя закладу. Закладу, який досі не має вивіски, лише адреса та двері. Але Георгій Степанович, якого в мене язик не повертається назвати на ім'я по батькові,
З кожним днем жвавішає все більше і більше. Радість вже світиться у його очах. І від сьогоднішнього дня він чекає чогось особливого. Пообіцяв, що сам також приїде, щоб бути впевненим. У чому впевненим? Хер його знає. Славко та Юлько зустрічають мене припухлими та втомленими обличчями. У мене, мабуть, таке ж. Жора метушиться. «Швидко підметіть під столами», – командує він. «А ти», – обертається до Юлька, – «протри столи і посуд». У підсобці я зазираю до холодильника. Вчорашня баранина, шинка, сири, включаючи польський рокфор. У мертвій тиші дзвонить телефон. Жора підстрибує, хапає слухавку. Так, відчиняю», – відповідає він і кидається до дверей. Усередину заходять 4 чоловіків підозріло інтелігентного вигляду. Вони ніби маскуються чи, можливо, костюми одягли вперше у житті. У будь-якому випадку така вже у них невпевнена постава. І руки міцні, на обличчях відчуття ніяковості. Жора садовить їх за столик і поглядом підкликає мене. Розхвалює їм горілку Ніколай. Вони йому вірять та замовляють пляшку. Усе інше замовлення приймаю я. Томатний сік, оселедці, млинці з ікрою, фаршировані яйця, салат з печінкою тріски. Навіть я розумію, наскільки банальний смак у наших гостей. Але моя справа – схвалити замовлення, посміхнутися та піти у підсобку. Там же Юлько настругає їм і салату, і що захочеш. Хоч він і не кухар, але у армії служив у офіцерській їдальні, так що дечому він там навчився. Навчився воєнному сприйняттю їжі. Горілку приношу та наливаю особисто я. Коли я наближаюся, вони замовкають. Але тільки першого разу. Коли я підходжу знову, щоб наповнити їхні стопки, розмова не затихає. Обличчя гостей вже розчервонілися, 2 послабили вузли своїх позбавлених смаку краваток, 1 взагалі зняв піджак та повісив його на спинку стільця. «А як я переведу їх тобі у бакси?» – майже кричить на співрозмовника чоловік, який скинув піджак. «Бери, відкривай рахунок у Парексбанку, Прибалти навчать тебе сліди грошей заплутувати. А в мене вони тут, у Градобанку. Бери у еквіваленті, а я хоч завтра дам платіжку». Я повертаюся у підсобку, наливаю собі трішки коньячку, перемовляюся зі Славком та Юльком кількома словами. Юлько нюхає бляшанку щойно відкритої печінки тріски, потім підносить її до мого носа. «Як ти гадаєш?» – радиться він зі мною. Я теж нюхаю. Запах підозрілий і неприємний. «Добре посоли та зали маслиновою олією», – підказую я. Вони ж п'ють горілку, а горілка усе нейтралізує. Я виходжу ще разів з 10. Доливаю горілку, перевіряю, як їдять. П'ють та їдять вони добряче. І не кричать більше один на одного. Зараз взагалі сидять без краваток. В одного хвіст знятої краватки стирчить з нагрудної кишені піджака. «А яка в тебе освіта?» – раптом запитує в мене один з гостей. «Легка промисловість», – відповідаю я. «Теж нічогенько», – сміється він, виймає з кишені $20 та простягає їх чоловікові навпроти. «Ти виграв». «Цікаво», – розмірковую я. «Вони там що, про мене сперечалися?» За 5 хвилин до них підсідає Жора. Підсідає і миттю стає одним з них. Вони настільки схожі вдачею та виразами облич. Хоч він почувається у костюмі впевненіше. Костюм у нього – це спецодяг, як у медсестри білий халат. «Ще одну пляшку Ніколая», – наказує він мені та підморгує. Гості йдуть о 3-й ночі. Захмелілий Жора дає Юлькові та Славкові по $20 і викликає для них таксі. А мене тягне з собою до якогось бару.
Тобі там сподобається, обіцяє він, сідаючи за кермо своєї Ауді, яку нещодавно пригнали з Німеччини. Ти коли-небудь текілу пробував? Ні. Тоді у твоєму житті ще ціла купа незвіданих задоволень. До речі, ти хлопцям сподобався. Їм доручили комітет підприємства чи щось таке організувати. Якщо не брешуть, то і для мене там місце знайдеться. А для мене? Жартома запитую я. І дуже жалкую, що тверезість заважає мені нормально сприймати п'яного Жору. А ти, мій ад'ютант, ти що, не втямив? Втямив, відповідаю я. Попереду на світлофорі з'являється червоне світло, але Жора лише тисне на педаль газу. Ми чуємо, як десь поруч вищать гальма. Жора регоче. Я тремтячою рукою защібаю свій пас безпеки. «Прорвемося!» – гарчить Жора. І машина мчить на жовте світло порожньою вулицею нічного Києва. Розділ 155. Київ. Листопад 2004 року. Нова машина, новий водій, новий кабінет з новими італійськими меблями. Я ще іноді плутався у довжелезному коридорі на Банковій, проходячи повз свої двері. На них ще не було таблички. Коли я вперше зайшов випадково до сусіднього кабінету, його господар подивився на мене досить неприязно. Але вже наступного дня, випадково стикнувшись зі мною у коридорі, він до мене посміхнувся. Визнав за свого. Перші кілька днів, коли я ознайомлювався зі своїми новими обов'язками, мене переслідувала якась ностальгія. Ностальгія не за Міністерством економіки, а за майже домашньою атмосферою, яку я відчував у своєму останньому кабінеті. Можливо, там і не було ніякої особливої атмосфери. Просто звичайний фантом у прикрашеній подобі, який прилетів з недавнього минулого. Але все ж таки, коли мені повідомили, що наступного тижня у мене з'явиться секретарка, і нею буде вже давно мені знайома Нілочка, не радіти я не міг. Пірнути з головою самому незнайоме озеро завжди страшнувато, удвох набагато легше, особливо коли ти думаєш, що знаєш свою напарницю майже так само, як самого себе. У вівторок мене відрекомендували президентові. Привів мене до високого кабінету не хто інший, як сам Догмазов. Та простояв усі 3 хвилини поруч, поки президент дивився на мене стомленим, недовірливим поглядом, поки тис мені руку, поки бажав успіхів на відповідальному робочому місці. Твій попередник накоїв багато дурниць. Було б дуже добре, якби ти вивчив його діяльність з усіма подробицями. Щоб не повторювати цих дурниць знову, порадив він мені. Він усе врахує. Догмазов закивав головою та кинув на мене попереджуючий погляд. Він стояв між мною та президентом і мав досить таки дивакуватий вигляд. Вищий за нас обох, Догмазов сутулився цієї миті, ніби йому було незручно перед президентом за свій високий зріст. Але коли він поглядав на мене, його плечі розправлялися, вираз обличчя ставав якимось орлиним, хижим. Тут він ніби виконував роль мого власника. «А куди дівся мій попередник?» – запитав я Догмазова, коли ми вийшли від президента. «Відправили послом у Монголію». «Адже він накоїв дурниць?» – здивувався я вголос. «За це мали би покарати, а не зводити до рангу посла». «Це і є покарання. 4 роки у Монголії, і я цього навіть ворогові не побажав би», – усміхнувся Догмазов. «Хоча ні, ворогові побажав би. Та й у будь-якому випадку залишати його на Україні та особливо у Києві до наступних президентських виборів було б небезпечно. Нехай собі там засмагає, сьорбає кумис, на верблюдах роз'їжджає. А ти дійсно переглянь його папери, дізнайся про нього більше».
Папери принесуть тобі після обіду. Він подарував опозиції безліч цінних людей. І за 2 роки нічого не зумів зробити. Адже президенту потрібна потужна суспільна підтримка. Ось саме цю підтримку він і не зумів організувати. Хоча більша частина усіх цих академіків, професорів, спортсменів та культурних діячів пішла б за нами. Зайдемо до тебе, я роз'ясню усе докладніше. У кабінеті за горнятком кави він вже втретє за перший тиждень пояснював мені усі мої обов'язки. Я терпляче вислуховував та погоджувався. Розумієш, деякі питання президент самостійно піднімати не може. Має бути привід. Наприклад, лист, підписаний групою видатних вчених. Тоді листу дають хід. Ти сам організовуєш цей лист. Сам збираєш згоду підписантів, передаєш у відділ преси, його публікують, і процес пішов. До речі, відразу розберися з нашим віп-списком. Президент мусить регулярно зустрічатися з представниками культурної та наукової еліти. Але він не може зустрічатися перед камерами з одним і тим самим оперним співаком чи шахістом. Потрібно шукати нові постаті, які вже заявили про себе. Ми – молода країна, і це має помітити кожний громадянин. Молодим усюди в нас дорога. То що, старий віп-список взагалі не використовувати? Поцікавився я. Чому? Використовувати? Але не повністю та не для офіційних аудієнцій. Для нагород та прийомів. Будь ласка. Кілька прізвищ я викреслю через загравання з опозицією, а усі інші цілком нормальні, приємні люди. Викреслені з віп-списку прізвища належали відомим рок-співакам. Я був байдужий до року і навіть зрадів, що мені не доведеться спілкуватися з цією публікою. Розділ 156. Крим. Форос. Держдача. 1 січня 2016 року. Вечір. Після 15 хвилин російського салюту в мене ледь закололо серце. Повернувшись до столу, ми взялися за десерт. За час салюту зі столу було прибрано крихти та зайвий посуд. Тепер на нас чекало філе з груш, тушковане у портвейні, банани фрі, политі соусом та лікером Бейліс. На обличчі Майї вже світилася особливим фосфоричним кольором легка втома. Її погляд став примхливим. Ще трішки, і усе почне її дратувати. Я нахилився до її вушка. «Піди, нехай тобі зроблять масаж», – прошепотів я. Вона якось натягнуто посміхнулася, але у цій посмішці виникла вже думка, а не стан. Вона кивнула та, пославшись на мігрені, залишила застілля. Зельман з дружиною також відкланялися. Через 10 хвилин ми залишилися удвох з Колею Львовичем. Його погляд втупився у екран плоского телевізора, що висів на стіні. «Зараз новини», – сказав він, поглянувши на годинник. «Вмикай, подивимось». Весела новорічна заставка каналу «Інтер» змінилася біжущим рядком новин. Ведуча у костюмі Снігурки захоплено пройшлася репортажами по центральних вулицях великих міст. Народ ще святкував. Деякі опитані журналістами навмання громадяни були впевнені, що Новий рік ще не настав. «Буває», – подумав я. Дякувати Господу, ніякої політики у новинах не було. Ближче до кінця передачі ведуча розповіла про нове диво. Її розповідь доповнив репортаж з Успенського собору Печерської лаври, у якому новорічної ночі за сльози точила ще одна ікона святого великомученика Володимира. Це диво привело до собору тисячі віруючих, та й перед собором вишикувалася добре організована черга бажаючих помолитися перед цією іконою. А якщо буде можливість, то й прикластися до неї.
Черга, мабуть, дуже сподобалася оператору. Її показували близько 2 хвилин, зупиняючи об'єктив на зосереджених, цілеспрямованих обличчях молодих та літніх прихожан. Здається, що на Україні частіше відбуваються православні дива, ніж католицькі. На сьогодні рахунок 2-1, підкреслив я вголос та озирнувся на Колю Львовича, який сидів поруч. Мені це не подобається, сухо промовив він. Мені також не подобається, коли плачуть, особливо більшовики. Львович обернувся. У його погляді прослизнула повага. Цей рік для нас буде важким роком, пане президенте, офіційним голосом застеріг він. Для вас особливо. Я зітхнув. Зрозуміло, що Львович може зараз продовжити та викласти мені свою думку докладніше. Але я не хотів чути поганих новин. Я хотів віскі і тиші. Я хотів прекрасного. Дотикнутися до прекрасного. Можливо, навіть не до жінки, а до мистецтва. Жінка старіє, а предмети мистецтва – ні. Слухай, я облизав пересохлі губи, зазирнув Львовичу у вічі привітно та проникливо. Давай про все погане поговоримо завтра. Можна навіть з самого ранку, щоб зник апетит. Вже час усім сідати на дієту. А зараз добре було б віскі та мистецтва. Якого? З готовністю перепитав він. Віскі? А берлор? А мистецтва? Накажи привезти якого-небудь талановитого та розумного кримського художника з його картинами. Татарського? Справжній талант не має національності, будь-якого. Розділ 157. Київ, 1 травня 1992 року. «Все на хер!» – весело вигукує Жора, крокуючи бадьорою збудженою ходою з залом клубу-ресторану. «Післязавтра прийдуть нові власники. А нам, молодим, час йти далі». Я дивлюся на нього і намагаюся зрозуміти, кого саме він має на увазі під словом «молодий». Цей 50-річний із сивими скронями, подвійним підборіддям, що залишились йому у спадок від бурхливої комсомольської юності, кволими щоками, дуже помітними, коли він поголений до стану щойно полакованого паркету. Хто тут молодий? Ну, я ще можу себе вважати молодим, та й вважаю. Але мовчки, тому що ця якість – тимчасове явище, на відміну від, скажімо, кмітливості, розуму, освіти, нехай навіть незакінченої заочної вищої. «Послухай-но», – зупиняє я Жору Степановича. Він зупиняє свій розпалений погляд на моєму обличчі. «Негарно», – докоряє він мені. «Я все ж таки старший за тебе на 15-20 років. Я...» Він підшукує слова, щоб підкреслити різницю між своїм статусом та моїм. Але ж в мене немає статусу. Зате я дійсно молодий. «Ти хоч іноді називай мене на ім'я по батькові», – повчає він. «Перед чужими обов'язково». «Гаразд, Жоро Степановичу», – всміхаюся я. У мене чудовий грайливий настрій. Мені не важко прощатися з цим клубом-рестораном. Мені взагалі не важко прощатися зі сторінками своєї біографії, особливо якщо нічого цінного до моєї біографії вони не принесли. Жора підходить до холодильника, ліниво відкриває та зазирає всередину. «О!» – вигукує він. Я також зазираю туди через його плече. Бачу там силу селенну їжі. Я знаю, що у морозильній камері є ще кілька кілограмів філе ягняти, курчата та риба. А Жора Степанович завмер, міркує. Я знаю, про що він думає. Йому шкода, що весь цей харч пройде повз свято. Також я знаю, що його комсомольські свята з дівчатами та вогнищами, з ночівлями у санаторіях вихідного дня
також уже закінчилися. І вже більше не повторяться у своїй первозданній красі та легкості. Усе буде інакше, і я намагаюся собі уявити, як веселяться обресклі, втомлені, постарілі комсомольці. Які дівчата до них приходять? Також постарілі? Та ні, навряд чи. Постарілих вони не покличуть, а нові красуні не будуть такими легкими та завзятими, як до революції невидимки 1991 року. «Георгію Степановичу», – гукаю я його. Він здивовано озирається. «А можна я з цими харчами маленьке свято організую? Для своєї сім'ї? Ми тут усе приготуємо, та й приберемо самі. Ну, щось ніби премії за добру службу». «Кому? Тобі премію?» – яхидно перепитує він. Але вираз його обличчя раптом змінюється. Він щось прикидає в голові, замислено дивиться на стелю, на вкриті пилом плафони, світильників. «А що?» – раптом погоджується він. «Давай, щоб завтра усе зжер. Я також, можливо, під'їду. Сам будеш готувати». «Разом з мамою», – відповідаю я, уявляючи, як зрадіє мати такій пропозиції. Це якраз у стилі її практичного підходу до життя. Адже ціна їжі не входить до вартості холодильника. Розділ 158. Київ. Листопад 2004 року. Уже втретє я навмисно приходжу пізніше з роботи, але постійно застаю вдома одну й ту саму картину. За столом у вітальні сидять Світлана та Жанна. П'ють чай з коньяком, мовчать. Я вітаюся та йду до свого кабінету. Присідати до них за стіл немає жодного бажання. Помовчати я можу і сам. У своєму кабінеті відразу після повернення з Цюріха я влаштував тимчасову спальню. У мене тут диванчик праворуч від письмового стола та навпроти книжкової шафи. Я запарюю собі м'ятний чай. І чого це до мене причепився цей м'ятний аромат? Сідаю за свій стіл, дістаю з портфеля папери, які приніс з роботи, та ліниво їх переглядаю. Але моя увага не затримується на цих робочих записках. Моя увага десь там, між кабінетом і столом у вітальні. Десь там у коридорі, яким треба пройти, щоб потрапити з вітальні сюди. Двері до кабінету я залишив трішки прочиненими. Вчора та позавчора, коли я ходив до ванної чистити зуби та вмиватися перед сном, Світлана і Жанна все ще сиділи за столом у вітальні та обидві плакали. Першого вечора я зупинився на якийсь час біля Жанни та принюхався. Мене раптом здивувала відсутність у повітрі аромату її улюблених парфумів. Повітря було стерильне, воно не мало ніякого запаху. І я, нічого не розуміючи, вийшов на кухню. І ось вже третій вечір Жанна сидить у нас. І третій вечір поспіль від неї не йде цей провокуючий увагу аромат. Можливо, в неї просто закінчилися парфуми? Близько 11-ї я відчуваю втому. Час спати. За вікном паскудна осіння мряка та холод. Я, мабуть, лише 20 секунд пробув увечері на дворі, поки виходив з машини та заходив у під'їзд. Але й ця мерзотна погода мало не звалила мене на повал. На дворі я відчув болотяну вологість. Швидше б уже зима, подумав я. Світлана та Жанна знову сидять та плачуть. Плачуть неголосно, притулившись одна до одної. Пляшка коньяку «Коктебель» уже порожня. Правду кажучи, це була маленька пляшка, швидше пляшечка. Я приходжу повз них до ванної кімнати, потім назад. На мене нуль уваги. Цікаво, а коли Жанна йде додому? Чи вона в нас і ночує? Навряд чи. Адже вранці я її не бачу,
а сплю я сторожко та й двері до кабінету спальні залишаю прочиненими. Про всяк випадок. Мене дуже турбує Світлана, але щось мене зупиняє від повернення до нашої спільної спальні. Я, мабуть, зумів би просто спати разом із нею, але іноді у вісні бувають моменти, коли героєм сну стає жінка, яка спить поруч, і ти її обіймаєш та кохаєш у вісні, перед тим, як прокинутися та обійняти її насправді. Ні, я її обіймаю зараз, щоранку, коли йду на роботу. Але це обійми співчуття, а не пристрасті чи кохання. Мусить минути час, вона перестане плакати, і тоді колишні пристрасть та бажання оживуть та нагадають про себе. Поки що навіть у її поглядах у мій бік я бачу або відчуття провини, або обережність. Я придбав собі гуманний будильник. Він не дзвенить, а попискує. О 7 ранку я вже одягаю халат, запарюю каву. Зазираю до спальні. Світлана спить на животі. Її голова накрита подушкою. Одна рука простягнута на іншу сторону широкого ліжка, туди, де раніше спав я. Можливо, я їй снився, і вона шукала мене у вісні. Я тихенько причиняю двері. Нехай собі спить. Сьогодні я піду раніше. Водієві я сказав приїхати за 7:15. Водій у мене складненький. Ще ніколи в мене не було водія, якого доводилося б називати по батькові, а тут відразу Віктор Андрійович. А як можна налагодити відносини з таким водієм? Та ніяк. Був би він Вася чи Петя, можна було б дорогою і пожартувати, і анекдоти нові розповісти та послухати. А з Віктором Андрійовичем, в якого костюм не гірший за мій, жартувати не хочеться. От ми і їдемо з ним мовчки з бульвару Лесі Українки на Банкову. Година пік ще попереду, машин мало, і я радію, що вже за 10 хвилин залишу водія у машині та зайду до під'їзду свого нового місця служби. Зайду до свого кабінету, який я потроху вже почав обживати. Розділ 159. Крим, Форос, Держдача. 1 січня 2016 року. Ніч. Вертоліт з художником та картинами приземлився біля опівночі. Майя вже відпочивала, і я не хотів її будити. Моє тепле почуття до неї потрохи почало згасати. Близькість не додала радості, швидше навпаки. Близькість відкрила мені її повністю, і тепер в мене не залишалося жодних ілюзій стосовно неї. Ця жінка перестала бути загадкою для мене і втратила в моїх очах та почуттях свою колишню привабливість. Я б міг накришити салату з цих її слів та рухів, які знищили її милий образ у моєму серці. Але навіщо? Вмерла то вмерла, як у старому анекдоті про те, що взагалі-то зовсім не померла, просто виявилася звичайною. З таких виростають старі примхливі бабці для казок про золоту рибку. Тому мистецтвом та спілкуванням з художником я буду насолоджуватися сам, без неї. Вигляд в художника сонний, він щойно розвісив у столовій свої картинки, стоїть перед одною з них, розглядає, ніби не сам її намалював. Я тихенько підходжу, зазираю йому через плече. На картині зображена ринкова вага. На лівій чаші цієї ваги лежить купа кишенькових годинників з ланцюжками. На правій 2 будильники та буханець хліба. Будильники та хліб важать більше. Я ніколи не був закоханим у математику, але ця задача здається мені потішною. «Як тебе звати?» – запитую я. Його голова від несподіванки втискається в плечі. Він повільно обертається. «Володимир Макеєв», – неголосно відповідає він. Сивувате волосся, від очей до скронь зморшки від постійного примружування.
На вигляд йому років 50-55. Скажи мені, Володю, який тут прихований зміст? Цікавлюся я, маючи на увазі картину. Прихований? Перепитує він. Немає тут прихованого, хоча, він сам дивується, в усьому можна шукати прихований зміст. Ну от я й шукаю, зізнаюся я. Скільки там годинників зліва? Художник Макеєв дивиться на ліву чашу своєї ваги. Йому, мабуть, ліньки рахувати. Давай разом, пропоную я. Ми разом вголос рахуємо кишенькові годинники. Виходить 33. Так, промовляю я, бачиш, 2 трійки. Вже прихований зміст. А на правій чаші 2 будильники та хліб. 3 предмети. Це навмисно? Ні, чомусь перелякано відповідає він. Це випадково. Ну як випадково, сперечаюся я. Повинен бути прихований зміст. Це ж мистецтво, загадка. Ні, не обов'язково, майже пошепки заперечує він. Звичайно, філософський зміст можна шукати, але взагалі-то це мистецтво заради мистецтва. Хоча для вас, мабуть, це незрозуміло. Ви конкретна людина. Мені подобається його сміливість. Я більше не хочу з ним сперечатися. Я хочу погодитися. У чомусь дрібному. Чому ж це незрозуміло? Мистецтво заради мистецтва? Цілком зрозуміло та знайомо. Це те саме, що й президентство заради президентства. А хіба таке буває? Дивується він. Звичайно, на кожному кроці. Він дивиться на мене з підозрою. Цікаво, про що він думає цієї миті? Віскі будеш? Я не п'ю. На обличчі Макеєва з'являється відчуття провини. Ну, тоді я сам. А тобі що? Чаю? Чаю. На мій вигук «гей» у їдальні з'являється помічник, отримує наказ та зникає. Скажи мені, я знову звертаюся до художника. А якби тобі добре заплатили і попросили за це вигадати до кожної картини прихований філософський зміст? Ти зумів би це зробити? Зумів би, не заперечує він. А хто твої найулюбленіші художники? Шишкін, Суриков, Анрі Руссо, Шагал, Клейст. Досить, зупиняю я його. Щодо Шишкіна, ти правий. Пригадую нічний музей у Києві та величні лісові пейзажі. Пригадую картину Шишкіна у своїй спальні на Десятинній. Скажи, а добре бути художником? Запитую я. Художником добре, а дружиною художника погано. Чому? Важко прогодувати сім'ю, зізнається він, соромлячись. Гаразд, киваю я та роблю заспокійливий жест правою рукою. Ці твої картинки куплять для резиденції. Я дам розпорядження. Поки що сідай. Зараз буде чай. А я пороздивляюся ще. Я ходжу вздовж стін, на яких висять картини. Годинники, старовинні велосипеди, терези, коти, самотні дерева. Цілковита символіка. Але роботи ніжні, зворушливі. Не Шишкін, звичайно. Але Шишкін хороший лише для очей та серця. Він допомагає від утоми. А тут є деталі. Є до чого придертися думкою. От я й придираюся. Володю, я знову обертаюся до художника. А чому на твоїх картинах немає жінок? Він знизує плечима. Не знаю, зізнається. Колись малював, а потім залишив.
До жінок потрібно час від часу повертатися, раджу йому я і сам дивуюся своїй пораді. Я повернуся, обіцяє художник, а я вже не розумію, до яких жінок він повернеться, до намальованих чи до тих, від яких пішов. Здається, я втомився. У їдальні з'являється розгублений помічник. Ставить на стіл тацю з чаєм. Я ставив її в бар, а зараз її там немає, виправдовується він. Що ти ставив в бар? Та цю пляшку вашого улюбленого віскі. Мабуть, Львович потягнув. Піди перевір. Помічник виходить дуже повільно, знехотя. Уявляю, що скаже йому Львович на запитання про пляшку віскі, навіть якщо вона стоїть у нього на столі. Розділ 160. Київ, 2 травня 1992 року. Вечір. Завтра у мене, напевне, болітиме живіт. А сьогодні у ньому свято. Сеанс одночасного пожирання різноманітної їжі проходить успішно. І ніякої хапанини, ніякого змагання. Усім всього вистачає. І мамі, яка, власне, готувала м'ясо, курку, рибу, салати, і отцю Василію, який підливає мені та собі горілку Фінляндія, а мамі Дмитру та його головному лікареві болгарський бренді сланчев бряг. Мама одягла на честь такого випадку своє улюблене чорне плаття, прикрашене бісером, та почепила на груди велику брошку-змійку золотого кольору, але з невідомо якого металу. Їй весело. Та й головному лікарю весело, адже не щодня його запрошують родичі пацієнтів до ресторану. Спочатку він сидів тихо, але після 3 стопок бренді розбалакався та почав регулярно сипати анекдотами з життя божевільні. «А цей, знаєте?» Він знову підстрибує від нетерплячки розповісти новий анекдот. Запитують у зека: «За що сидиш?» А він: «Ми у божевільні демонстрацію організували до дня народження Леніна з гаслами «Ленін з нами, Ленін серед нас». Отець Василій сміхається широко та повільно, не відволікаючись від курячої ноги. Мама сміється, а Дмитро взагалі заходиться. «Адже це правда», – запевняє він. «Мені санітар казав, що якщо у божевільні немає 2 Ленінів, Горбачова та Наполеона, то з головного лікаря знімають премію та відправляють на підвищення кваліфікації». Я дивлюся на Дмитра. Я не можу зрозуміти, що він робить у божевільні, коли для того, щоб він поводився нормально, його потрібно лише посадити до столу, то що ж це тоді за така хвороба? Після святкової вечері ми дружньо миємо та витираємо посуд. Жора Степанович так і не з'явився, але його відсутність мене зовсім не засмучує. Коли ми все розклали по місцях і навіть почистили ресторанну плиту, хоча бруд та жир на ній був не нашого виробництва, мама так собі інстинктивно зазирнула до однієї з кухонних тумбочок та завмерла. Тумбочка виявилася забитою консервами. Польські паштети, ризькі шпроти, консервовані ананаси. «А це куди?» – запитала мама, озирнувшись та відшукавши мене поглядом. «Ти казав, що завтра нові власники прийдуть?» «Так». Вона так і залишилася стояти біля відчиненої тумбочки. Мені стало незручно. «Давайте заберемо», – запропонував я. Головний лікар перезирнувся з Дмитром. «Може, ми заберемо?» – запитав Дмитро. «Для хворих». «Ти що, з глузду з'їхав?» – подивилася здивовано на нього мама. «Хіба ми із Сергієм мало тобі привозимо?» «Ні, давайте поділимо, все одно розтягнуть».
І вона подивилася на мене, вимагаючи поглядом, щоб я підтримав її докази. І ми поділили консерви, майже порівну. Кількість банок не ділилася на всіх однаково. Залишком були 2 банки ананасів у власному соку, які я забрав, щоб пригостити сусідів по комунальній квартирі. «Так, вони заслуговують», – погодилася мама. «Пробачте», – вже виходячи з ресторану, звернувся до мене головний лікар. Я підбирав ключ до замка, щоб назавжди закрити вже тепер чужу власність, а вони чекали на мене поруч. Чи не могли б ми з Дмитром у вас переночувати? Я живу на Боярці, і електрички вже не ходять. Голос головного лікаря був настільки жалібним, що я обернувся. «У нас вже почала говорити мама, але я її перебив. «Пішли до мене», – запропонував я головному лікарю. «Тахта, але стара. Пружини випирають, але спати можна». Поки я говорив, мій погляд здивовано втупився в дорогу дублянку лікаря та особливі, також недешеві півчобітки. Я уявив собі, як, мабуть, соромно напрошуватися на ночівлю до майже незнайомих людей чоловіку, який одягається краще від тих людей, до яких напрошується. Чи, можливо, це йому родичі пацієнтів надарували, адже за 3 такі дублянки можна придбати однокімнатну квартиру у Києві або навіть будиночок у Пущі Водиці. Тоді б не було жодних проблем з електричками. «А ви далеко живете?» – поцікавився він. «Ні, 20 хвилин пішки». Отець Василій, статечно розпрощавшись, пішов у ледь освітлену темряву рідного нічного міста. А мамі вдалося піймати машину. «Добрі у вас і брат, і мама», – промовив головний лікар, коли ми залишились наодинці. «Вибачте, як вас звати?» – запитав я. «Ігор Федорович». Ми йшли мокрим блискучим асфальтом. Дощ пройшов увечері, коли ми сиділи у ресторані. А тепер було сухо, хоч і повітря, просякнуте вологою, нагадувало про дощ. То в моєму пакеті, то у пакеті головного лікаря глухо стукалися одна об одну консервні бляшанки. «Ігоре Федоровичу», – я обернувся до нього на ходу, – «а ви як вважаєте, Дмитро справді хворий?» «Я б не використовував слова «хворий», – спокійним голосом відповів він. Його власне ставлення до дійсності не співпадає зі ставленням більшості. При цьому йому неприємно відрізнятися від інших. Тому в нас йому затишніше. У нас, до речі, і публіка освіченіша, ніхто нікому не грубіянить. Промовляючи останні слова, головний лікар зазирнув мені у вічі. І погляд його вколов мене своєю миттєвою пильністю. З'явилося відчуття, що так, між іншим, він вирішив поставити мені діагноз. «Та здоровий, чорт забирай», – подумав я. І моє ставлення до дійсності співпадає зі ставленням більшості. І грубіянити я вмію, і від чужого хамства не скисаю. І не треба мені рекламувати ваш психзаповідник. «Ви б частіше приїздили до Дмитра?» – трішки згодом промовив Ігор Федорович. «Він вас любить». «Постараюся», – відповідаю я. «Саме без роботи залишився?» «А яка у вас освіта?» – зацікавлено запитав головний лікар. «Та не медична. Я ще навчаюся на заочному, в Інституті легкої промисловості». «Ну», – протягнув Ігор Федорович, – «коли виникнуть проблеми, у нас завжди є вакансії. Зарплатня, правда, маленька». «Я поміркую над цим», – пообіцяв я. Але міркувати не став. Лише подумки посміявся над серйозною турботливістю головного лікаря та подумав, що його ставлення до дійсності дуже відрізняється від мого. Розділ 161. Київ. Листопад 2004 року.
Цього разу понеділок виявився найкращим днем тижня. На порозі кабінету мене зустріла Нілочка, бездоганно одягнута. Зовсім не схожа на секретарку, швидше на бізнес-леді. Треба було б хоч на мить прибрати з її обличчя посмішку, і будь-хто на моєму місці поставився б до неї насторожено. Стільки самовпевненості було у її очах і жестах. Але усмішка додавала її самовпевненому вигляду веселості, а коли врахувати, що цей погляд був спрямований на мене, то не варто дивуватися, що ми міцно обійнялися. І я, як хлопчисько, підняв її та крутнувся на місці. Що ви, Сергію Павловичу?» – зашепотіла вона. «Причиніть двері!» Я озирнувся. Дійсно, двері були відчинені. І в моїй приймальні, і в кабінеті стояли квіти. У повітрі, крім їхнього аромату, витав також аромат молодої красивої жінки. Так, це був запах парфумів. Але бувають запахи парфумів, які вказують на похилий вік жінки, а тут навпаки. «Кави?» – запитала Нілочка. Я кивнув. «Добре, що ти також тут», – сказав я, присідаючи за стіл. «А мене ворожка попередила», – радісно відповіла Нілочка. «Щоб я від вас ні на крок, інакше біда». «Ти про це мені вже розповідала», – пригадав я вголос, – «тільки якось інакше». Можливо, вона також інакше сказала, але зміст був саме такий. Кава була міцна і смачна. Поки я збадьорював свої думки кофеїном, Нілочка поклала на стіл переді мною шкіряну папку для паперів. «Там зверху один важливий документ», – проспівала вона. Її губи цієї миті були так близько від моїх, і поки я дивився на них, Нілочка посміхалася та дивилася мені у вічі. У приймальні задзвонив телефон. Вона обернулася та швиденько вийшла, залишивши двері у кабінеті трохи відчиненими. Я зазирнув у папку. На аркуші з благородною шапкою адміністрації президента було надруковано лише 2 речення. На 12 листопада о 10:30 ранку запропонувати вибір з 3 діячів театру для розмови з президентом. Кандидатури подати мені сьогодні до 12:00. Розмашистий підпис. З головою адміністрації я вже зустрічався. Колишній полковник міліції, що встиг вже побувати і замісником начальника податкової служби. Я відразу відчув, що почувається він на цій високій посаді не зовсім впевнено. Чи, можливо, він знав, що його призначили головою АП тимчасово, поки не знайдуть когось, хто більше підходить на цю посаду. У будь-якому випадку вказівка йшла, звісно, не від нього. Точніше, формулювання йшло, напевне, від його помічників, які, здавалося, народилися тут і переживуть усіх президентів і голів адміністрації. Сам він розмовляв сухо, намагаючись прикрити безбарвним формалізмом свою природну привітність. Адже обличчя, коли він зі мною розмовляв, було жвавим, викликало довіру. Що ж, подумав я, на 12-ту, то на 12-ту. Перш за все переглянув старий віп-список. 2 театральні режисери, лауреати державних премій, відпали відразу. Якось несолідно чоловікові президенту зустрічатися з чоловіком-режисером. Театр – мистецтво жіноче. Мій погляд зупинився на прізвищі відомої балерини, солістки Національного театру опери та балету. Ось хто потрібен. Поруч із президентом повинна бути сама грація, щоб усі, навіть мешканці далеких сіл та хуторів, зрозуміли. Президент дотикнувся до прекрасного. Прізвища чоловіків-режисерів я про всяк випадок теж поставив до списку кандидатів, але тільки після солістки. Нехай їх викреслить сам голова АП. Це і йому буде приємно. Будь-який нормальний чоловік залишить у цьому списку лише балерину,
лише жінку. Розділ 162. Повітряний простір України. 3 січня 2016 року. Вчора за вікном спальні держдачі валив сніг. Сніжинки пухкі, великі, повільні. Вони стали білою стіною, загороджуючи від мене море. Я намагався вдивитися якомога глибше, але погляд мій впирався у їхню пухнасту рухливу стіну і далі проникнути не міг. Ось так на південний берег Криму прийшла справжня зима. А разом із нею чергові погані новини. «Послухай», – звертаюся я до Львовича, що сидить у авіакріслі навпроти, звідки в єдиного національного каналу борг у 3 мільйони гривень за електрику? Хто в нас зараз прем'єр-міністр? Хто міністр енергетики? Прем'єр-міністром зараз міністр екології, а міністр енергетики – Сафронов. Яка в дідька лисого екологія взимку? Обурююся я. У бюджеті є гроші на телеканал? У бюджеті є, погоджується Львович. Тоді чому не заплатили за електрику? У казні немає. Пішли на виплату заборгованості по зарплаті. Шахтарям. Інакше не можна було б увімкнути опалення у великих містах. Я нічого не розумію. Як Казимир може подавати позов про визнання національного телеканалу банкрутом? Як? За законом може. Але ж суд в нас національний. Позов прийме, а у відкритті справи відмовить. Я вже уточнював. Ану вімкни. Я киваю на телевізор, що на кронштейні закріплений до стелі. Львович кидає погляд назад на молодого стюарда. Той швиденько підходить, задирає голову до екрана. «Який канал бажаєте?» – звертається до мене. «У Т1». Стюард відходить. На блакитному екрані випуск новин. Праворуч від ведучої на столі горить свічка. Це, мабуть, символ проблем, що на них звалилися. Адже насправді ніяких сутінків у їхній студії немає. Усе як завжди. Замість ведучої раптом з'являється заставка текст. Головна редакція Першого національного не завжди погоджується з думками гостей телепередач. Це щось новеньке, міркую я та пильніше вдивляюся у екран. На екрані широким планом з'являється обличчя Казимира. «Дозвольте привітати вас з Новим роком», – бадьоро звертається він просто до об'єктива камери, точніше до народу. «Бажаю залишити вам усі невирішені проблеми, болячки, неприємності у старому році. Саме там можете залишити і усіх цих політиків та членів уряду, які не виправдали ваших надій. У Новий рік з новою надією, з новими обличчями, з новою вірою в світле майбутнє у довгождану весну нації. У новому році ми святкуватимемо 25-річчя незалежної України. Ми маємо шанс зустріти це свято в оновленій країні. Оголосимо всенародний імпічмент президентові, який не виправдав сподівань народу». Львович підстрибує, вимикає телевізор, обертається до мене. Його погляд тремтить, та й руки тремтять. Здається, він увесь тремтить. А я дивлюся на нього та намагаюся зрозуміти, як може зі студії Першого національного до народу звертатися загально визнаний ворог уряду та народу електробарон Казимир? Як? Де Світлов? Де усі наші силовики? Куди вони дивляться? Я наказую Львовичу. Терміново передай у Київ. Через 2 години нарада усіх силовиків. У мене, зрозуміло? Львович похмуро киває. Мені стає холодно. Стюарт, помітивши мою блідість, відразу приносить теплий плед, пропонує віскі.
Вперше за довгі роки відчуття холоду виявляється некомфортним, навіть гнітючим. Холод накопичується у тілі, як електрика в акумуляторі під час підзарядки. Особливо гостро холод відчувається на кінчиках пальців ніг та рук, у вухах та носі. Лише серцю гаряче, серце ніби горить у грудях. У серця температура, інша температура. Температура тіла покотилася донизу, а серця догори. Я беру склянку тамблер з віскі, виймаю з неї пальцями 3 кубики льоду та кидаю собі під ноги. Віскі повільно стікає вниз у тіло. Стравохід, шлунок, зупинка. Віскі здається мені позбавленим смаку, безалкогольним. На язиці дивний смак, ніби я випив олії. Підкликаю жестом стюарда. Яка температура за бортом? 58 нижче нуля, відповідає він. Температура за бортом повністю співпадає з моїм самовідчуттям. А ілюмінатори усі закриті? Вже роздратовано запитую я. Звичайно, карбує він, але не помітивши в моїх очах довіри до своїх слів, жваво проходиться салоном літака, перевіряючи пильним поглядом кожний ілюмінатор. Знову підходить. Я перевірив, усі закриті. Я двічі киваю. Спочатку стверджувально, мовляв, зрозумів, потім можеш йти. Він відходить від мене на кілька метрів. Мій погляд занурюється у погаслий екран телевізора. Це звідти дме. Це синій екран заморозив мене. Але що робити? Що з ним можна зробити? Його можна було вимкнути, що вже і зробив Львович. До речі, де він? Миколу Львовича сюди. Мій тремтячий голос знову приводить стюарда у рух. Він поспіхом йде до кабіни екіпажу. У літаку на диво тихо, лише двигуни рівномірно гудуть у дикому холоді відкритого неба. Розділ 163. Київ, 15 травня 1992 року. Жора Степанович викликав мене сюди, ні світ, ні зоря. Бери паспорт, трудову та миттю сюди, торохтів він по телефону. Куди сюди? Спросоння поцікавився я. Я зустріну тебе біля будинку офіцерів через 20 хвилин. Через 25, запротестував я. А краще через півгодини, коротше о 8. Чорт з тобою, о 8 то о 8. І от я стою біля входу до будинку офіцерів. Вже 8:45, а мого сивого комсомольця ніде не видно. Середина травня. В цьому році видалася холодною. Очі сверблять від вологого зимного вітру. Руки стискаються у кулаки в кишенях дутої куртки, також від холоду. Взагалі-то, у душі я сподіваюся, що ця зустріч мені щось принесе. Все ж таки трудову та паспорт так собі ніхто не просить принести. Так що пахне роботою. А що таке робота у Жориному розумінні, я вже усвідомив. І така робота мене влаштовує. Тому що для нього головне не те, що і як я робитиму, а те, що мені можна довіряти, і я схоплюю все на льоту. «Вибач», – лунає за моєю спиною його голос. Обертаюся. Гладенько поголений, свіженький, із запахом одеколону та зубного еліксиру. «Давно чекаєш?» «З 8. Чудово, пішли». І він веде мене провулком мимо гармат, що прикрашають будинок офіцерів. Повертаємо праворуч, заходимо у під'їзд Сталінки. Маленький тісний ліфт піднімає нас на 6-й поверх. Обшарпані подвійні двері, з обох боків яких прищиками наліплені дзвінки. Типова комунальна квартира. Жора Степанович ігнорує десяток дзвінків і просто стукає у двері кулаком. 2 рази.
Половина дверей відкривається, і я розумію, що двері – це камуфляж. Тому що за дверима пахне огірковим лосьйоном, свіжою фарбою та паркетним лаком. Тут нещодавно був ремонт. Дівчина в облягаючих джинсах, у модній коротенькій ковтині та з коротенькою хлопчачою стрижкою веде нас білим коридором. Відчиняє двері до затишного кабінету. Ми сідаємо за полірований стіл. Запитує: чаю? Кави? Кави, видихаю я. Мінералка є? Запитує Жора Степанович. Є. Вона виходить. А я дивлюся на два портрети, що прикрашають білу стіну. Тарас Шевченко та президент Кравчук. Поет, який мріяв про вільну Україну, та політик, який став обличчям цієї країни. У голові виникають якісь дивні паралелі, чи навіть антипаралелі. Обшарпані двері з великою кількістю дзвінків, камуфляжний фасад, що приховує за собою наслідки євроремонту. Це конспірація, зрозуміло. Але чому всередині конспіративної квартири висять правильні, номенклатурні та співзвучні істеблішменту портрети? Що це? Друга влада? Чи її таємні механізми? Ти чого розхвилювався? Я? Ти. Я замислююся. Прислуховуюся до температури своїх думок, до їхнього ритму. Ні, все ніби спокійно у мене всередині, та й у моїй голові ніякої паніки. Запитання з'являються, і це зрозуміло. Але чого хвилюватися? Ваша кава? Дівчина ставить переді мною горнятко на блюдечко. Жора перехоплює в неї склянку з мінералкою. Тепер наша мовчанка цілком виправдана. Кава занадто міцна і не досить солодка, але ж не кликати її сюди знову. «О, ви швидше за мене», – весело кидає на ходу чоловік у довгому чорному пальті. За ним знову з'являється дівчина у джинсах і кофті. Він скидає пальто, шарф та пижикову шапку на її простягнуті руки та всідається до нас за стіл. Обличчя заготовка, без виразу, без посмішки, але з готовністю миттєво приймати рішення. Десь я його бачив, але де? «Ну от», – звертається він до Жори Степановича, – «все за планом. Ремонт відмінний. Оргтехніку привезуть завтра. Можемо починати». Жора Степанович дістає з кишені піджака портмоне, виймає звідти паспорт та простягає власникові кабінету. Потім переводить погляд на мене. Я розумію, чого він чекає. Викладаю на стіл свій паспорт і трудову. Власник кабінету крутить у руках мою трудову. Потім простягає її мені назад. Відділу кадрів у нас поки що немає, так що потім запишемо. Зарплатня $300 на місяць у конверті та 20 за відомістю. Згоден? Я киваю. Робочий день з 10 до 5, іноді на виїзді, іноді у вихідні. Згоден? Так. Завтра будуть готові візитівки. Піп запишемо за паспортом, телефон лише службовий. Зрозуміло? Зрозуміло, відповідаю я, і нарешті пригадую, де я бачив його обличчя. Це ж один із тих відвідувачів, яких ми обслуговували вночі з Юльком та Славком, зовсім нещодавно, саме перед продажем клубу-ресторану. Так, це один із них. Тоді на сьогодні вільний. Завтра у костюмі та з краваткою на 10 бути тут. Віра покаже кабінет. Він махнув рукою собі за спину. Ага, зрозумів я, значить, її звати Віра. З 6-го поверху я спускаюся пішки мімо страшних обшарпаних дверей, на яких теж висить безліч дверних дзвінків. Цікаво, розмірковую я. Це справжні комуналки чи такі ж самі, як ця, що на горі? На дворі крапотить дощ. На годиннику лише 9 ранку. Я заходжу в кулінарію, що навпроти будинку офіцерів, замовляю чай і котлету без хліба. І думаю,
вірніше намагаюся зрозуміти, ким це вони прийняли мене на роботу. Оклад зрозумілий, робочий день визначений, а що треба робити, не сказали. Смішно. Але нічого страшного. Завтра скажуть. Лише зрозуміло, що робота не буде брудною, коли вже на неї потрібно приходити у костюмі та краватці. До речі, потрібно придбати краватку. Розділ 164. Київ. Листопад 2004 року. Неділя. Протягом останнього тижня Жанна з'являлася у нас лише двічі, але й Світлана кудись зникала кілька разів та поверталася досить пізно, близько 11-ї. Та я не допікав її розпитами, вона все ще не прийшла до тями. На трюмо я час від часу бачив то полароїдні портретики наших немовлят, то їхні кучерики у маленьких прозорих пакетах, то пластмасові браслетики, на яких імена Олег і Віра, написані латиною, виглядали по-особливому сумно. Світлана вставала зазвичай близько 10-ї. До того часу у вихідні я спокійно господарював у квартирі, робив собі сніданок, варив каву. Життя продовжувало наспівувати нам якусь меланхолійну мелодію, а ми її чули та слухали. Окремо. Можливо, у кожного з нас була своя мелодія, але обидві вони не вирізнялися веселістю та заповзятістю. Вони обидві читалися на наших обличчях. Я читав її на Світланиному обличчі, а вона, мабуть, на моєму. Я звик до диванчика у своєму кабінеті. Мені подобалося отикатися обличчям у стінку, на якій висів угорський килим, і на якому була зображена книжкова шафа зі старовинними товстезними книгами. Було щось потішне у цих двох протилежних стінах мого кабінету. Ніби книги з книжкової шафи дивилися на груповий портрет своїх попередниць, що стояли на полицях книжкової шафи. А можливо, вони думали, що там, на протилежній стіні, висить величезне дзеркало, у якому вони відбиваються. Дитячі, трішки бешкетливі фантазії іноді освіжали мою голову, мою уяву. Якось я навіть зробив спробу перевірити, скільки книжок у своїй бібліотеці я справді прочитав. На 5 полицях я ледве нарахував 6. З них 4 я прочитав ще 20 років тому. Ні, я вважав себе начитаним. Я купував товсті журнали, і російські, і наші, сідав у туалеті чи на кухні та жадібно перегортував їх. Та лише оповідання мені вдавалося дочитувати до кінця. Довга проза налаштовувала мене на сумний настрій, та й уся ця проза була просякнута таким песимізмом, що в мене з'являлося бажання знайти того чи іншого актора та дати йому трохи грошей, щоб він хоч раз у житті поглянув на навколишній світ життєрадісно. А за вікном падав сніг. Перший сніг у цьому році. Добре, що він пішов у неділю. Неділя вже сама по собі є святковим та радісним днем. А тут ще й лопатий сніг, що падав донизу суспільною стіною мимо вікон мого 13-го поверху. На годиннику 9:45. Світлана ще спить, але от-от вона розплющить очі. І я, дивлячись на сніг через вікно кухні, думаю про неї. Повертаюся до плити, готую для неї каву. Я дуже хочу, щоб цей день розпочався для неї набагато радісніше, ніж попередній. Я хочу, щоб вона посміхнулася. Нехай листопад – осінній місяць, та однаково за вікном сніг. А якщо лежить сніг, значить зима. Зміна часу, зміна сезону. Наші діти померли восени, а зараз зима. Виходить, що якийсь час вже минув. Можливо, зима відверне Світланину увагу від усіх подій та поверне мені мою дружину. Я наливаю каву у тонкий мейсонський фарфор
ставлю горнятко з блюдечком на піднос. Туди ж ставлю маленький молочник. Каву вона п'є без цукру. «Доброго ранку», – кажу я у прочинені двері спальні. Вона лежить, дивлячись у стелю, але після моїх слів підводить голову та посміхається. Але її посмішка не така, як раніше. Одначе це ж таки посмішка. Сумна, втомлена, тиха, як дитячий шепіт. «Їсти будеш?» Вона заперечливо хитає головою. «Я сходжу за газетами та відразу повернуся», – кажу я. Вона не заперечує. На вулиці приємний морозець. Клята осінь вже позаду. Я вийшов без шапки, сніжинки колють мене своїм холодом, сідаючи на ніс на коротку стрижку. Щоб купити газети, потрібно перейти на іншу сторону бульвару. Машин на диво мало, та взагалі нічого дивного, неділя. Усі газети у кіоску вчорашні, суботні. Недільних газет у нас поки що не видають. Адже вчора я не читав газет і беру усе, що є, і озираюся по сторонах, роздивляючись крізь святково-весільну вуаль снігу знайомі околиці. Мій погляд зупиняється на вітрині кафе. Я туди ніколи не заходив, та й не зайшов би у будь-який нормальний день. Дуже вже якесь це кафе буденне та нечепурне на вигляд. Але сьогодні в мене інший настрій. Сьогодні я пробачу цьому закладу усе, крім поганої кави. Кафе виправдовує мінімальні сподівання. Каву мені готує огрядна жінка у смішному старомодному фартушку. Кава чудова, міцна. Я сиджу тут з самотою та переглядаю газети. Голова президентської адміністрації сказав те, сказав все. На моєму обличчі з'являється втішна посмішка. Він вам і не таке скаже, міркую я. Перегортаю далі політичні сторінки, перегортаю новини економіки, перегортаю кримінал та дістаюся до спорту. Тут цікавіше. Спортивні новини передбачити важче. Ну і кого там віддубасив вчора Кличко-старший? Якогось німця? Так йому і треба. Нехай не наривається на найкращий кулак України. А Динамо Київ як? Знову нічия? Ну і добре. Ще кави. Прошу я барменшу, і вона привітно киває. А в нас тістечка свіжі, пропонує вона. Вчорашні? Перепитую. Ну так, увечері привезли. Дякую, не треба. За 15 хвилин я впорався з газетами. А власне, я й не знаю, що хотів в них знайти. І якщо в мене хто-небудь запитав, що нового я в них дізнався, то я навряд би чи відповів. Зате з'явилося відчуття виконаного обов'язку, вірніше, потамованого бажання. Валя дзвонила, жвавим голосом повідомляє мені Світлана, щойно я заходжу до квартири. Вона у теплому зеленому халаті та у вірменських капцях на босу ногу. Мені здається, що я ще не бачив на ній цих капців. Які у них новини? Я знімаю осінню куртку та вішу на гачок вішалки. Усе гаразд. Вони дівчинку назвали Лізою. Вона важить вже майже 5 кілограмів, а коли народилася, то важила 4200. І ще телефонував твій старий друг з кавказьким прізвищем. Не пам'ятаю, як його. Гусейнов? Так, він. Питав адресу, я йому дала. Він просив дозволу заїхати ввечері на хвилинку. А що йому треба? Адже це твій друг, а не мій. Я не можу запитувати у твоїх друзів, що їм від тебе треба. Зауваження було справедливим. Я навіть не міг собі уявити причини, через яку мене став би розшукувати Гусейнов. Ну, помирилися перед моїм відльотом. У тому розумінні, що я його пробачив, але ні про що особливе не домовлялися. Він ще про щось запитував? Він сказав, що добре нас розуміє.
якимось дивним голосом, ніби усе знає. Ого, закрив я цю тему. А що розповідала Валя про Дмитра? Казала, що допомагає, що ліску у колясці вулицями возить. Зовсім змінився. Вона також просила перевести гроші на їхній рахунок. Сказала, що в них залишилося лише 5000 франків. «А у нас скільки залишилося?» – запитав я, дивлячись прямо у вічі Світлані. «У мене 1020 доларів, у тебе не знаю». «У мене менше», – відповів я. «Я розмовляв із Дмитром у Швейцарії. Попередив, що незабаром їм доведеться повертатися до Києва». «І що він?» «Не зрадів». Світлана задумливо похитала головою та зітхнула. «Я могла б тут Валі іноді допомагати», – промовила вона. Увечері знизу несподівано подзвонив консьєрж. Сказав, що для мене привезли якусь велику коробку, і вантажники питають дозволу її підняти. «Нехай піднімають», – нічого не зрозумів я. Я не чекав жодних посилок, але за кілька хвилин усе стане зрозумілим. І справді, через кілька хвилин у двері постукали. Вантажників було 4, молоді міцні хлопці. Поруч на підлозі стояв величезний запечатаний холодильник. «Сергій Павлович Бунін?» – уточнив один із хлопців, зазираючи у розкритий блокнот. «Так. А де у вас кухня?» Я, все ще не розуміючи, що відбувається, вказав їм напрямок, прямо коридором та ліворуч. Вони навіть у 4 з помітною важкістю піднесли холодильник та понесли його за вказаним маршрутом. Я пішов слідом. Вантажники поставили запакований холодильник посередині кухні та здивовано вирячились на наш холодильник. «То ви вже маєте один?» – вирвалося в одного з хлопців. «Так», – підтвердив я. «А ось цей», – я показав на холодильник, який вони принесли, – «я не замовляв». «Адже ви, Сергій Павлович Бунін?» Старший вантажник ще раз зазирнув у блокнот. «Так». «Тоді усе вірно. Куди будемо його ставити?» Я оглянув свою кухню віслючим поглядом, витріщився на вільний кут праворуч від вікна. «Поставте його поки що туди», – вказав жестом. Вони зняли упаковку, дружньо у 4 підняли холодильник та встановили його на вказаному місці. Один з них відразу увімкнув холодильник у розетку. На верхній панелі новенького холодильника замиготіли зелені лампочки, які вказують температурний режим. «Розпишіться в утриманні», – попросив один з вантажників, простягаючи зошити ручку. Я розписався. Вантажники пішли, а замість них на кухню зазирнула Світлана, втупилася здивованим поглядом на обновку. «Бош», – прочитала вона назву холодильника. Потім перевела погляд на наш холодильник. «А що, хіба Бош краще, ніж індезит?» «Взагалі-то краще», – я стенув плечима. «Тільки я не розумію, звідки він тут узявся». «Значить, ти його не купував?» – Світлана зупинила свій погляд на мені. «Ні, здається, ні. Але, можливо, мені потрібно піти до психіатра». «Можливо, що треба», – погодилася Світлана. «А можливо, це хабар?» І на її обличчі заграла посмішка. «За що?» «Я не знаю, тобі видніше». Вона похитала головою, а потім підійшла до нового холодильника та потягнула на себе дверцята. Всередині загорілося світло, і я помітив, що там були якісь гортки, кульочки і навіть пляшки, що стояли на внутрішніх поличках дверцят та прикріплені до них широкими смужками клейкої стрічки. «Дуже цікаво», – промовив я, побачивши, що новий холодильник не був порожнім. Цієї миті у двері подзвонили.
Усе ще розмірковуючи з приводу цього сюрпризу, я відчинив двері і побачив на порозі усміхнене обличчя Гусейнова. «Здрастуй, дорогий!» Він зробив крок усередину та відразу обійняв мене. «Ти лише не турбуйся. Я не хотів, щоб твоя дружина метушилася, накривала на стіл. Розумієш?» Дещо я вже починав розуміти. «Виходить, що холодильник – твоїх рук справа». «Не зовсім», – заперечив він. «Моя справа – торгівля холодильниками. А це так собі подарунок для старого друга та закуска до коньяку. Адже я розумію, що тобі зараз не до гостей». Вираз його обличчя раптом став серйозним. «Але в нас на Кавказі є звичай ніколи не залишати друга у біді. Покажи, яке місце ти вибрав для нього?» Ми зайшли на кухню. Він критично поглянув на наш індезіт. «Ну, цей ти вже можеш спокійно відвести до себе на дачу». «У нас немає дачі». «Якщо є холодильник для дачі, то буде й дача», – заспокоїв він мене. «А твоя дружина вдома?» «Так». «Ти їй скажи, щоб вона не турбувалася. До речі, в неї дуже чудовий голос по телефону». Ми всілися у вітальні. Світлана дістала ковбасу, сьомгу, сир, маслини і усе інше, що принесли вантажники разом з холодильником. Порізала, поставила на стіл. Коньяк «Нарин Кала» Гусейнов відклеїв від внутрішніх дверцят власноруч. Сама Світлана не зуміла впоратися з цією клейкою стрічкою. Вона відмовилася сідати з нами за стіл. Випила стопку коньяку стоячи поруч з нами. Вона поскаржилася на головний біль та втому і пішла у спальню. Мій настрій покращився, коли пляшка коньяку спорожніла. Гусейнов пішов на кухню та відклеїв від дверцят холодильника ще одну. Цього разу коньяк закарпатський. «У тебе ще буде багато дітей», – говорив він, наливаючи коньяк. «Не переживай. У чоловіка завжди більше шансів мати дітей, ніж у жінки. Закон природи». «Це закон Кавказу», – спробував пожартувати я. Гусейнов не сприйняв мого жарту. «Ти знаєш, нас в батька було 8 від 2 дружин, і я бажаю тобі стільки ж поваги мати від дітей, скільки мав від нас наш батько». Я погодився, згадав про свою матір, про те, що лише один раз заїжджав до неї після повернення з Цюріха, та й то лише на кілька хвилин. «Ти зрозумій, Сергію», – продовжував Гусейнов, – «вислів «діти наше майбутнє» – це не жарт. У цьому зміст життя, щоб можна було усе, чого досягнеш, передати нащадкам». «Чого я можу досягти?» – подумки запитав я сам в себе. Відповіді не знайшлося, і я потягся виделкою до тарілки з сирокопченою нарізаною ковбасою. Розділ 165. Київ, 3 січня 2016 року. У цілковитій темряві з вимкненими сигнальними ліхтарями урядовий літак заходив на посадку. Я цього не знав. Я лише дивувався, чому під літаком не видніються вогні міста. Відповідь я отримав через 5 хвилин. «Ми приземлилися у Гостомелі», – повідомив мені помітно зблідлий Львович. «Не турбуйтеся. Аеропорт оточений СБУ. Ситуація повинна бути під контролем». «Повинна чи є?» – перепитую я. «Мені все ще допікає холод. За бортом вже не може бути так холодно». «Я вмить. Я доповім». Львович заткує у напрямку кабіни пілотів. Літак все ще котиться бетонкою. Підстрибує на стиках плит. Повертає спочатку праворуч, а потім ліворуч. Але в ілюмінаторах лише темрява. «Порядочок», – вдаряється в мою потилицю теплий голос Львовича.
Вірніше не голос, а тепле дихання. Голос якраз у нього холодний, тремтячий, як руки в алкоголіка. Світлов на місці зустрічає. Чому паніка? Чому Гостомель? Запитую я. Після згадки про Світлова, принаймні до моєї голови, повертається тепло. Запобіжні заходи, пояснює Львович. Потрібно було переконатися у лояльності спецпідрозділів. Річ у тому, що Казимир дав багатьом генералам безвідсоткові кредити. Кредити на що? На життя. А що, хіба в них життя погане? Ні, вони ж звикли брати. Вони не вміють відмовлятися, відповідає Львович і важко зітхає. А ти вмієш відмовлятися? Я вмію, впевнено киває Львович. Наш кортеж складається з 2 десятків однакових чорних мерседесів. На всіх них замість номерних знаків блакитні тризуби на жовтому тлі. У одній з машин їде Львович, у другій – я зі Світловим. Кілька машин взагалі мчать порожніми, як дрезини попереду бронепоїзда, на випадок міни. Він зібрав 3 мільйони підписів за імпічмент, похмуро доповідає Світлов. Коли він встиг? Адже він лише кілька годин тому оголосив по ОТ-1 про всенародний імпічмент. Він уже 2 тижні збирав, а оголосив, коли набрав 3 мільйони, пояснює генерал Світлов. Ми намагалися знайти ці підписи, та поки що безуспішно. Якщо і знайдеш, що тоді з ними робити? 3 мільйони людей не покараєш за те, що вони хочуть нового президента. Вони нічого не хочуть. Їм дають по 20 гривень за підпис. Вони навіть не цікавляться, за що розписуються. Єдине, що можна було б зробити, це знайти ці підписи та спалити їх. Довелося б йому знову витрачати 2 тижні та 60 мільйонів гривень. Принаймні, час виграли б. Невже це так серйозно? Я пильно дивлюся у вічі генералові. Він витримує погляд легко та жорстко. Мабуть, так воно і є насправді. А що він може ще зробити? Запитую я. Може подати до суду на уряд, може вимагати визнати країну банкрутом через несплату за електроенергію. Так це ж нісенітниці. Нісенітниці, але відповідні закони про відповідальність через несплату на будь-якому рівні парламент прийняв ще 2 роки тому. А що ж робити? Запитую я та чую у власному голосі цілковиту розгубленість. Подавати у відставку чи що? Не можна, твердо заперечує Світлов. Головне – зробити несподіваний крок та перехопити ініціативу. І хто ж буде перехоплювати цю ініціативу? Цікавлюся я, а в голові на фоні тепла, що поверталося до тіла, розливається цілковита байдужість. Можливо, просто передати владу за станом здоров'я та за Конституцією прем'єр-міністрові чи навіть Львовичу. Прем'єр-міністр уже продав вас, шепоче Світлов. Вже ліпше Миколі Львовичу. Та я не поспішав би, поспіх – ознака слабкості. Почалось. Зараз Світлов буде мені розповідати, що і коли робити. Незважаючи на нібито цілковиту контрольованість своїх емоцій, я раптом відчуваю, як починає поколювати серце. Ось і згадав на свою голову за станом здоров'я. От стан здоров'я і виліз. «Вам недобре?» – занепокоєно запитує Світлов, зазираючи мені у обличчя, яке я нахилив до колін. «Серце», – шепочу я. Щось з ним не гаразд. Він простягає мені капсулу зеленого кольору. Візьміть. Слідом за капсулою подає мені склянку негазованої мінеральної води. Серце заспокоюється.
А Майя не з вами прилетіла? Цікавиться раптом генерал. Ні, вона завтра звичайним рейсом із Сімферополя. Світлов схвально киває. Ми трохи запізнюємося, раптом схоплюється він, поглянувши на годинник. Куди? Ви ж самі призначили нараду силовиків. Я не заперечую. Я лише втратив цікавість до плину часу. Чорні мерси довгою змією деруться нагору, на сирець. Праворуч мигнула та залишилася позаду вивіска ресторану «Дубки». Розділ 166. Київ, 20 травня 1992 року. На моїй першій у житті візитівці написано: Громадський комітет сприяння приватному підприємництву Бунін Сергій Павлович, старший консультант-референт. Телефон-факс 293 97 93. Симетричність розташування тексту викликає не меншу повагу, ніж моя посада. Хоч і обов'язки мої прості та не такі, що стомлюють. Я перша ланка, вірніше, перше сито, через яке до нашого мідного тазу падають фрукти та ягоди, щоб у найближчому майбутньому перетворитися у потужне та в'язке варення, яке буде відбивати точку зору українського приватного підприємництва, що почало зароджуватися. Приватникам-початківцям ми пропонуємо за невеликі членські внески юридичну та іншу допомогу, у тому числі вирішення конфліктів та вибивання боргів. Чесно кажучи, я не знаю усіх наших можливостей, але відчуваю за нашим громадським комітетом конкретну силу. Жора Степанович теж тут, але в нього кабінет набагато кращий за мою білостінну комірчину татуся Карло, де всього місця лише для письмового стола та стільця для відвідувача. Взагалі-то мені це подобається. У мене виникає відчуття, що я лікар, який приймає пацієнтів. Адже кожний з відвідувачів розповідає мені про свої проблеми, а я слухаю, киваю та обіцяю посприяти. Потім відвідувач заповнює анкету та йде з нею до нашої неформальної каси, якою керує дівчинка-хлопчик Віра. З нею я вже познайомився ближче. Вона гостра, як скло. Вже першого разу я ледь не порізався. Запропонував їй піти зі мною на каву, бо конверт з авансом мені видали ще першого робочого дня. «Хлопчику», – відповіла вона, – «я можу дати тобі адресу магазину, де потрібно одягтися, щоб потім зі мною вийти на люди. Інакше тобі самому буде незручно». Це, звичайно, не відмова, але й не обіцянка радощів, спілкування і теплоти стосунків. Зараз 10 ранку. Поки що затишок. Хочу кави, але Віра мені її не приготує. Можна зайти до приймальні і самому собі приготувати, але зайвий раз там світитися не бажано. Особливо вранці, коли до головного шефа один за одним ідуть солідні відвідувачі. Двері відчиняються без попередження. До моєї єврокомірчини зазирає Жора Степанович. «Ну як ти?» «Чудово!» Так і має бути, якщо бажаєш досягти більшого, ніж те, на що реально здатний. До речі, починаючи з наступного тижня, ми вже не громадський комітет. А що? Асоціація приватних підприємців України. В'їжджаєш? Ні, зізнаюся я. Георгію Степановичу, чується у коридорі голос головного шефа. Швиденько до мене телефонують з Кабміну. Працюй, встигає сказати мені Жора Степанович, розвертаючись на 180 градусів. Увечері, заходячи до рідної комуналки, я натикаюся у коридорі на кілька валіз та баулів, що загромадили двері до моєї кімнати. А з кухні долинає гомін голосів. Голосніше, ніж завжди.
Дивно розмірковую я. Можливо, до когось із сусідів приїхали родичі. Я зазираю на кухню та завмираю від здивування. За двома зіставленими кухонними столиками сидять сусіди та сусідки у хатньому одязі та капцях, а серед них два знайомих жіночих обличчя – Мира та її мама. Гомін ущухає, всі учасники кухонно-комунального застілля звертають на мене свої погляди. Німа сцена продовжується майже хвилину. Тишу порушує Мира, підвівшись з табуретки. «Ми вирішили повернутися», – пояснює вона. «Там гаряче та дуже багато євреїв», – подумки підказую я їй. «Арабів», – додає вона. Розділ 167. Київ. Грудень 2004 року. Понеділок. По спадистому, вкритому снігом схилу на санчатах катаються діти. Багато-багато дітей. У мене також під ногами рипить сніг. Я вийшов з дому годину тому. Відпустив водія Віктора Андрійовича, пославшись на нежить та недугу. Пообіцяв викликати його відразу, як мені полегшає. І ось уже незабаром 11 ранку, а ліпше мені не стає. Насправді, в мене нічого не болить. Просто вранці я зазирнув до нашої спальні, щоб побажати Світлані хорошого дня. Та побачив їх удвох в ліжку – її та Жанну. Вони спали, обійнявшись. Я вже підходив до під'їзду. Міркував, йти додому чи ще зачекати. А раптом Жанна все ще там. І як я повинен поводитися? Від цих запитань з'явився головний біль, про який я авансом розповів водієві. А поки що я спостерігав за дітьми на санчатах і намагався їх порахувати. На перший погляд їх було більше 3 десятків. Це добре, міркував я, що у елітних багатоповерхівках царського села розводяться елітні діти. Я придивився до санчат. Санчата в них теж були елітні, з кермом. Поруч молода жінка у короткій лисячій шубі вигулювала 2 такс. Мій погляд якось мимовільно перейшов на собачок, потім на обличчя власниці. Приємне і привітне. «Скажіть, а ви тут мешкаєте?» – запитав я в неї. «Так, ось там», – відповіла пані з собачками, показуючи рукою на сусідній будинок. «А можна вам поставити дурне запитання?» Вона подивилася на мене напружено, але погодилася. «Якби одного разу ви прийшли додому та застали свого чоловіка у ліжку з іншим чоловіком, що б ви зробили?» «Ви знайомі з моїм чоловіком?» У голосі жінки пролунав переляк. «Ні, що ви? Я тут майже нікого не знаю», – заторохтів я, сам злякавшись та проклинаючи свій дурний язик, що переганяв думки. «Це в моїх друзів така дурнувата історія». Вона уважно дивилася мені в обличчя, ніби читаючи його по складах. «Ви обманюєте», – твердо сказала вона. «Ви знаєте мого чоловіка». «Та ну вас к бісу», – прошепотів я, розвернувся та попрямував геть трепучим снігом. Ішов та відчував спиною її погляд. Та торочив собі під ніс фразу з «Майстра та Маргарити», яка колись припала мені до вподоби. «Ніколи не розмовляйте з незнайомими». Розділ 168. Київ. 3 січня 2016 року. Жахлива річ – політика. Повільно заманює, затягує ніжно нагору, під купол, у центр прожекторного кола. І залишає тебе там, під куполом, зовсім самого.
або майже самого. До того ж на канаті, і мільйони цікавих поглядів знизу слідкують за тобою. Розіб'ється чи вистоїть. За довгим столом в адміністрації сидить 12 чоловік. Я 13-й. Генерал Філін, голова МВС, щось записує на аркуші паперу, прикриваючи лівою рукою написане від прем'єр-міністра екології, який сидить навпроти. Генерал Світлов повільно обводить поглядом усіх присутніх, роздивляється їх, ніби у оптичний приціл. Я теж проходжуся поглядом по сонних, нічим не видатних обличчях. Деякі з них здаються мені зовсім незнайомими. Я підкликаю поглядом Колю Львовича, який сидить праворуч від мене. Він нахиляється. За Світловим другий з орлиним носом. Хто це? Шепочу я. Міністр транспорту. Щось я не бачив його раніше. Його призначили, коли ви хворіли. А перед Філіним зліва новий міністр оборони. Яцьків. Яцьків? А він звідки узявся? За квотою ліберальної партії. Виходить, армія в нас ліберальна. Час розпочинати, шепоче Львович, не відреагувавши на мій сарказм. Я киваю Світлову. Сьогодні він проводить нараду. Так, починає він несподіваним басом. Почнемо. Нагадую, сьогодні ми радимося не від імені партій, за квотами яких ви тут зібралися, а від імені Батьківщини. Не забувайте. Прем'єр-міністр вовтузиться на стільці. Його, ймовірно, щось непокоїть. Чи то геморой, чи то думки. Ситуація критична. Певні сили хочуть нестабільності в країні та готові знехтувати інтересами народу і держави заради власних користолюбних інтересів. «Чому ви на мене так дивитеся?» – обурено вигукує прем'єр-міністр, впершись ображеним поглядом у Світлова. «Ага», – міркую я. Пішли сигнали точного часу. Я буду на всіх дивитися по черзі. Спокійно продовжує Світлов. Ви тут такий не один. Який такий? Без балагана. Закликаю я до порядку. Продовжуйте. Світлов, обмінявшись зі мною поглядами, продовжує. Сьогодні до 9 години ранку нам потрібно виробити єдину політику уряду в ситуації, що склалася. У міру надходження розвіданих я буду вас інформувати. Поки ми тут засідаємо, ворог продовжує активно працювати. Та не лише в нього є свої люди серед нас, але й навпаки. Я бачу, що Світлов знову дивиться на прем'єр-міністра. У того вже тремтять пальці. Звичайно, майже хлопчисько, ще й 45 немає. Жодної витримки та холоднокровності. За останніми даними, продовжує Світлов, ворог зараз проводить зустріч з офіцерами Київського військового округу. Я перепрошую, трясе головою прем'єр. Ми цивілізовані люди, давайте використовувати слово «права опозиція», а не ворог, адже йдеться про політичну боротьбу. Сміливо, думаю я і повертаю свій погляд на Світлова. Що він натомість скаже? У якому розумінні права? Запитує Світлов. Зачекайте. Коля Львович швидко піднімається над столом. Давайте остаточно з'ясуємо одне. У нас всіх одна мета чи кілька. Хочемо ми відновити Україні стабільність чи ні? І як ми будемо це з'ясовувати? Підвів сиву голову міністр сільського господарства Власенко. Підносити до скроні пістолет і запитувати? Це ж він в усьому винний. Міністр тикнув на мене пальцем. Тут мені стало не по собі. Я обернувся до Львовича,
але він дивився у напрямку міністра АПК. «Це ж він не підписував потрібні закони», – продовжував Сивоголовий. «Це він відмінив пільги з НДС для сільського господарства. Він запровадив податки на експорт зерна». «Що ти несеш, мудило?» – увірвався мій терпець, і я підвівся. «Які податки? Які закони? Я підписував те, що було схвалено Кабміном. Я вас взагалі сьогодні сюди не кликав. Я наказав зібрати нараду силовиків». Мій погляд вперся у блідого Львовича. «Ти кого сюди покликав? Цього тракториста?» Я тицьнув пальцем у міністра АПК. «Чи спеціаліста з екології?» Перевів казівний палець на прем'єра. «Якого хера вони тут сидять?» «Але ж ситуація серйозна», – затинаючись, виправдовувався Львович. «Святлов, доповісти усім про те, що тобі відомо», – наказав я генералу. Генерал підвівся, витяг із внутрішньої кишені піджака складений у 4 аркуш. Розгорнув. «Це лише за останні 2 тижні», – попередив він, схвально подивившись на мене. Прем'єр-міністр отримав від Казимира 2 мільйони євро на свій рахунок у банку «Андор Кредит». Крім того, на рахунок доньки в Ситібанку 500 тисяч доларів. Учора опівдні в нього відбулася зустріч з помічником Казимира Боренковим, на якій вироблялася його лінія поведінки на час кризових засідань уряду. Вони вже прорахували сценарій кризи та дій уряду. Далі. Міністр АПК. Власенко важко підвівся, жестом закликаючи надати йому слово. Святлов замовк. «Я не збираюся брати участь в цьому цирку», – заговорив Власенко, тримаючись рукою за серце. «Веселіться без мене». «Та зачекайте ви», – на обличчі Святлова з'явилася саркастична посмішка. «От вам варто було б залишитись. Ви з бюджету поцупили 8 мільйонів, та в Казимира взяли 3. Та й костюм ваш теж подарунок Казимира до 60-річчя, хіба ні?» «Коротше», – перервав я Святлова, – «нехай зрадники державних інтересів самі встануть та вийдуть. У нас брак часу для зачитування усіх цих фактів». «Вам час йти у відставку», – тонким голоском пронявкав прем'єр-міністр. «Не тобі варнякати», – відповів я, відчуваючи, як мої думки та психічний стан входять у особливий взаємний резонанс, гармонійно шикуються у особливому порядку на стежці війни, яку не я розпочав. «Геть звідси!» Прем'єр-міністр розгублено підвівся, запитливо озирнувся на Львовича, потім на двері. «Йди», – поквапив його Святлов. Потрохи нарада набирала динамічності. Власенко та міністр еколог пішли. Слідом за ними відправився також міністр транспорту та міністр охорони здоров'я. Кінець кінцем залишилися самі лише силовики. «Диван знайшли?» – запитав я першим ділом у генерала Філіна. Той заперечливо хитнув головою і почав повільно підводитися зі стільця. «Сидіти», – наказав йому я. «Зараз диван не головне». У залі для нарад була незатишна атмосфера, ніби зрадники, які пішли, заразили повітря. Ми перейшли до мого президентського кабінету. Відкрили пляшечку віскі. «Потрібно працювати на випередження», – твердо промовив Львович. «Потрібно», – погодився Святлов. Філін мовчав. Поруч із ним мовчав генерал Яцьків, який у маленькій компанії викликав більше довіри, ніж коли сидів серед членів Кабміну. «Чого вони хочуть?» – поставив я риторичне запитання та ковтнув Белентайнс. «Яка їхня головна мета?» «Захоплення влади», – відповів Святлов. «Заміна діючого президента на Казимира». «Яким чином вони зможуть це зробити?» –
продовжував я вибудовувати логічний ряд. Влаштувати в країні хаос, довести, що уряд не в змозі контролювати ситуацію, почати вимагати відставки президента та оголосити про тимчасовий уряд та позачергові вибори, як з кулемета строчив Коля Львович. Дійсно, кивнув я. Хто переможе на позачергових виборах? Після цього запитання виникла тривожна тиша. Я обвів усіх поглядом. Їхні очі потьмяніли. Пальці злякано стиснулися у кулаки, сховалися. Так, зітхнув я, тоді ви вірите у нашу здатність грати на випередження? Я зробив ще один ковток. І тут у мене закололо у серці. В очах потемнішало. Світ сунувся та поплив. Попливло кудись у бік і перелякане обличчя Коля Львовича. «Президентові погано», – почув я його голос, що залишився десь на горі. А я падав у колодязь, і мені вже було однаково, є там внизу вода чи немає. Розділ 169. Київ, 20 травня 1992 року. Ніч. За вікном розлилося місячне сяйво. Виявляється, сьогодні повний місяць. І місто збадьорене місяцем. У відкриту квартирку постійно влітають якісь голоси, шуми, грюкання парадних дверей. Ми з мамою сидимо на кухні та міркуємо. Вірніше, вона міркує, а я ліниво роздумую, іноді вголос. Правда, мої роздуми мама швидко перериває. «На що вони сподіваються?» – запитує вона, трішки нахиляючи голову та дивлячись мені у вічі. Адже я з ними розмовляв лише 10 хвилин, залишив їх там та сказав, що прийду вранці. Ну от, це перша помилка. Вони ж там не прописані. Ти виказав слабкість. До чого тут слабкість? Не погоджуюся я. Вони ж раніше там мешкали. Що мені залишалося? Запропонувати їм переночувати у коридорі? Вони про смерть старого нічого не знали, гадали, що до нього повертаються. Їм немає тепер де жити. Так, погоджується мама, нема де. Але ж вони самі вирішили виїхати з Союзу. Та немає вже більше ніякого Радянського Союзу. Вірно, замислено погоджується вона, обсмикує на грудях хатній фіолетовий байковий халат. Вона сидить під відкритою квартиркою, і я бачу, як протяг ворушить її скуйовджене, пофарбоване хною волосся. Потрібно буде їй сказати, що хною вже зараз ніхто не фарбується. Але я знаю, що у шухляді її шафи в спальні лежить ще зо 2 десятки пакетиків цієї вічної, яка ніколи не псується, іранської хни. Ось що. Зрозуміло, що вона хоче поставити крапку на нашій сьогоднішній нічній розмові. Ми завтра разом підемо та будемо з ними розмовляти. Я їм не дозволю виганяти мого сина на вулицю. Йди спати. Запах квартири раптом видається мені чужим. Можливо, через те, що за час відсутності мій власний запах вивітрився з цих стін. Змінилася формула повітря, яким я давно не дихав. Цим повітрям дихає моя мати, і, звичайно, я не повинен сюди повертатися. Вона ж так і сказала, я не дозволю їм виганяти мого сина на вулицю. Виходить, або кімната у комуналці, або вулиця. Розділ 170. Київ, грудень 2004 року. Пакети з цюрихської лікарні принесли о 8 ранку. Я саме трішки загаявся, збираючись, і коли виходив з квартири, ніс до носу зіткнувся з кур'єром.
Вже в машині на задньому сидінні розкрив та дістав 2 аркуші комп'ютерного тексту німецькою мовою. «До вас так рано приносять пошту?» – здивувався Віктор Андрійович, дивлячись на мене у дзеркальце на внутрішній частині лобового скла. «Ні, це кур'єрська служба», – відповів я, намагаючись розшукати у тексті знайомі та зрозумілі слова. За годинку я попросив Нілочку дізнатися, хто серед колег знає німецьку. Згодом до кабінету зазирнув перекладач із протокольного відділу, запропонував допомогу. «Це з лікарні», – пояснив йому я, простягаючи листа. «Висновок про причини смерті». Він сумно кивнув, прикипів поглядом до першої сторінки, зосередився. Я стежив за його обличчям, стежив, поки він не закінчив читати. «Ну?» – запитав я. Він зітхнув. «Вам потрібно зробити письмовий переклад та з ним піти до спеціаліста». «Навіщо?» – здивувався я. «Тут є складні медичні терміни, але там також написано, що вам рекомендується провести обстеження внутрішніх органів». «Яких органів?» «Коли ви не проти, Сергію Павловичу, я можу віддати листа своєму колезі з медуправління. Відправлю факсом, і за кілька годин ви отримаєте дослівний переклад. Бо ж я можу і помилятися». Я з ним погодився. Переклад був готовий вже після обіду. Лікарі з Цюріха повідомляли, що недорозвиненість деяких життєво важливих функцій плодів скоріш за все пов'язана з якістю сім'я батька. Після перерахування латиною можливих аномалій цюріхські лікарі наполегливо рекомендували пройти ретельне обстеження репродуктивних органів подружжю Буніних, перед тим, як зробити ще одну спробу стати батьком та матір'ю. «Може, чаю?» – запропонувала, прочинивши двері до кабінету Нілочка. Я ввічливо відмовився і відчув трішки призабуту важкість у грудях. Пригадав кінець жовтня та лікарню на березі Цюріхського озера. Пригадав тиху, страшну ніч, що перекреслила усі наші сімейні плани. І ось цей лист нагадував про нездійснені плани та попереджував, що перше ніж повторити ці плани, я замислився про Світлану. Показувати їй лист чи ні? Адже вона досі вважає, чи почуває себе винною. Як вона відреагує? Жанна знову зникла. Її вже не було днів зо 5. Світлані я так нічого й не сказав. Вона, мабуть, і не знає, що я бачив їх обох, коли вони спали, обійнявшись у ліжку. Вона не знає, що саме це вибило мене з колії на 3 дні, що в мене руки почали тремтіти через цю сцену, що постійно виринав у моїй пам'яті у найневідповідніші моменти. Та й у листі написано про мене, про те, що я мушу пройти ретельне обстеження. Мабуть, потрібно буде з цього розпочати. Зроблю аналізи, пройду обстеження. Отримаю на руки результат. Коли зі мною все гаразд, значить смерть малюків дійсно її провина. І тоді про майбутніх дітей доведеться забути і тим більше не показувати їй листа. Коли ж усе виявиться навпаки, тоді що? А взагалі, чого тут гадати? Розділ 171. Карпати. Січень 2016 року. Коли я розплющив очі, мене здивувала цілковита стерильна тиша. Я ніби лежав у лікарняній палаті, тільки у цій палаті бракувало вікон. У кутку ліворуч від дверей, на металевому столі, миготіла різнокольоровими лампочками-датчиками якась електроніка. Під стелею висіла спрямована на мене відеокамера. Я спробував підвестися на ліктях, але не зумів. Дивна слабкість у м'язах налякала, але я злякався якось поверхово, байдуже до всього, що оточує мене, і навіть до самого себе.
ніби це був не я, а підробка під українського президента, яка до того ж визнає свою нікчемність та неспроможність. Частина білої стіни раптом виявилася дверима. Двері прочинилися усередину, і до палати увійшов генерал Світлов. Слідом за ним опецькуватий чолов'яга у кожусі з овечої шкури та з коричневим шкіряним дипломатом у руці. Я раптом зрозумів причину своєї слабкості. Мені було холодно, дуже холодно. Це холод зімкнув мої м'язи. Я занепокоєно поглянув на Світлова. Я чомусь був впевнений, що не зможу вимовити жодного звуку. Промовив я обережно і відразу помітив, що вони відреагували. Повторив я протяжніше. Потім зосередив свій погляд на Світлові. Поясни, що відбувається. Я почув свій голос, слабкий, тремтячий від холоду. Ми присядемо, хитнув головою у відповідь Світлов. Озирнувся на чоловіка у кожусі, який нахилився над столом з електронікою і щось там перевіряв. Світлов присів на білий стілець біля узголів'я мого ліжка. «Серйозні справи», – промовив він таким голосом, яким, мабуть, лікар сповіщає безнадійному пацієнтові діагноз. «Добре, що є ще люди, яким можна довіряти». І він озирнувся на чоловіка у кожусі. Той підвів голову та стверджувально кивнув генералові. «Ви лише не хвилюйтеся, пане президенте». Світлов почав говорити повільніше, ніби даючи собі можливість, не поспішаючи, підшуковувати правильні слова. «Ситуація не безнадійна, крім цього ви маєте гарну команду. Нам нікуди відступати, у нас немає позаду Москви, як у Казимира». «Конкретніше», – попросив я, уважно слідкуючи за виразом його обличчя. Світлов знову перезирнувся з чоловіком у кожусі. Той стверджувально кивнув генералові. У голосі Світлова з'явилося більше впевненості. «Тепер зрозуміло», – заговорив він, – що операція стосовно зміни влади планувалася давно, щонайменше рік тому. В будь-якому випадку, за кілька місяців до вашої операції вам пересадили хворе серце, в яке було вживлено складний електронний датчик. Ми ще повністю не знаємо його функцій, але нам відомо, що датчик кудись передає ваші координати, де б ви не були. Через нього можна прослуховувати та передавати на супутник чи віддалений приймач розмови, насамперед ваші слова. Також є побоювання, що з допомогою цього датчика можна зупинити ваше серце». «Це не моє серце», – відповів я, – «так що будь-якої миті мене можуть вимкнути, а поки що вороги прослуховують нашу з тобою розмову». «Ні», – Світлов несподівано усміхнувся. «Тут ми створили цілковитий захист від проникання радіосигналів та хвиль. Робота датчика заблокована. Ми встигли зробити це вчасно. Навіть лікар здивувався. Сказав, що все йшло до класичної коми, і раптом, коли ми встановили блокування...» Світлов обернувся та поглянув на апаратуру. «Вам стало краще». «Так», – видихнув я. «Звідки ви про все це дізналися?» «Лікар, який нещодавно вас оглядав, знайшов мене та поділився зі мною своїми підозрами. Прізвище Резоненко». Я кивнув. Я пам'ятав, як цей лікар замовк, як тільки у кімнаті з'явився Львович. «А Львович де?» – поцікавився я з підозрою. «Він тут. Працює. Усе гаразд, з ним усе гаразд, надійний». Останнє слово Світлов промовив замислено. «А з ким не все гаразд?» «З Маєю. Вона зникла.
На рейсі з Сімферополя її не було. Ну що ж, подумав я, цілком логічно. Жінка, яка мріяла посидіти у ресторані «Метрополь», не може бути патріоткою України. До того ж, вона вдова олігарха. Через півгодини в нас тут нарада. Світлов перейшов на шепіт. Лікар дозволив вам бути присутнім. Тут в нас це де? Запитав я. Де взагалі я зараз знаходжуся? У Карпатах, у в'язниці, побудованій для операції «Чужі руки». Не хвилюйтеся, про це практично ніхто не знає, а сама територія охороняється як секретний гірський полігон. Я раптом невиразно пригадав про рішення позбутися небезпечних в'язнів цієї в'язниці. «А тут, крім мене, ще хто-небудь сидить?» – обережно поцікавився я. Сидять. Дуже добре, що ми їх не позбулися. Вони нам ще знадобляться у сьогоднішній ситуації. Все ж таки, як-не-як, представники російської влади. Розділ 172. Київ, 21 травня 1992 року. Ранок. Мира зі своєю мамою зустрічають нас, можна сказати, з розпростертими обіймами. Вони вже накрили стіл старою рожевою скатертиною, яку, мабуть, витягли з буфету. Адже я після смерті старого в цій кімнаті нічого не чіпав. Нічого звідси не забрав, лише додав свого мотлоху. На столі шипить електросамовар, а навколо нього стоять квітчасті чайні горнятка на блюдечках. Такий собі чайний парад планет і 2 вазочки з печивом та дешевими цукерками. «У нас такий смачний ізраїльський чай», – промовляє Мирина мама, порпаючись у одному з баулів. Валізи та ці безрозмірні сумки-баули займають зараз майже третину моєї кімнати. «Куди ж я його поклала?» – запитує вона сама в себе. Потім обертається. «Миро, ти не пам'ятаєш, куди ми поклали чай?» «Там, де кульок зі спеціями та фініками», – підказує Мира. Та, пройшовшись уважним поглядом по баулах, показує мамі, де все це лежить. Я дивлюся на практично однакові сумки-баули та не можу зрозуміти, яким чином їх можна відрізнити одну від іншої. Хоча жінки, мабуть, мають таку властивість. Вони ж розрізняють між собою своїх дітей-близнюків. За 5 хвилин ми вже сидимо за столом. «Я така тобі вдячна», – дякує мені Лариса Вадимівна. «Мені сусіди про все розповіли. І про поминки, які ти організував, і про те, який ти хороший. Мені б такого сина». Після цих слів в очах моєї мами з'являється бажання сказати щось гидке або різке. Але вона стримується. І ми продовжуємо уважно слухати Мирину маму, яка зараз поливає багнюкою брудних арабів і таких самих брудних євреїв. «Це ж треба», – лементує вона. «Я знала, що є водобоязні євреї, від яких смердить. Я і тут одного такого кравця знала. А там таких стільки, що можна греблю гатити. І куди вони нас поселили? Я прибула з культурної столиці, а вони нас у колгосп із громадською їдальнею та щотижневими зборами. Та я ж і в партії ніколи не була. Навіщо мені збори?» Я сьорбаю чай та вичікую, коли вже нарешті Мирина мама наговориться. Вона, мабуть, довго мовчала, кілька років. Моя мама також терпляче вислуховує, але на її обличчі написано, що терпцю в неї залишилося не більше, як на 10 хвилин. І справді, допивши другу чашку чаю, мама пропонує мені та Мирі піти прогулятися, а вони з Ларисою Вадимівною обговорять ситуацію. Мирина мама на диво спокійно погоджується
та по-господарськи, але привітно киває мені на двері. «Ну що?» – запитую я в Мири, коли ми виходимо з під'їзду. «В кафе?» Вона задумливо дивиться на мене. Потім пропонує піти в музей російського мистецтва. «Я скучила за прекрасним», – відповідає вона. Я придивляюся до її обличчя. Вона зовсім не змінилася, лише стала трішки смаглявішою. Це, мабуть, через жарке ізраїльське сонце. До музею, то до музею, погоджуюся я. Розділ 173. Київ, жовтень 2004 року. Ви маєте дуже рідкісну форму патології, сумно промовив літній професор, знімаючи з м'ясистого носа окуляри та ховаючи їх у нагрудну кишеню білого халата. Перед ним на столі лежать результати аналізів, заради яких мені довелося фізіологічно принижуватися, дозволяти людям у білих халатах давати мені найнеприємніші вказівки та поради, дозволяти їм руками у гумових рукавичках обмацувати мене у різних важкодоступних місцях. І все це заради якоїсь крапельки внутрішньої секреції або ще якоїсь там рідини, яку з тіла інакше не видобудеш. Я вже промовчу, що відчув під час видобування з мене сперми негідним для дорослого чоловіка способом. І от зараз, коли я пройшов усі етапи приниження, вирок лунає, як постріл у потилицю. Ви маєте дуже рідкісну форму патології. Ні, на спосіб життя це не може впливати, додає професор заспокійливо. Уся справа в тому, що ваші сперматозоїди – це дуже рідкісна аномалія, принаймні серед сперматозоїдів. Досить зволікати, не витримав я, розуміючи, що професорська манера розмовляти може довести мене до настями. Так, я вже підходжу до самої суті. У вашій спермі близько 80% здорових сперматозоїдів, але вони дуже пасивні та неймовірно уповільнені. І 20%, скажімо так, генетично дефектних, але дуже швидких та моторних. І от ці 20% дефектних сперматозоїдів завжди будуть випереджати, завжди будуть попереду. Ви розумієте? Ви хочете сказати, що в мене не може бути здорових дітей? Сказати таке було б спрощенням. Професор знову почепив на ніс окуляри та взяв до рук один з бланків аналізу. Якби повністю усі 100% сперматозоїдів були б дефектними, але наразі ситуація краща. Не така сумна перспектива. Насправді мене бентежать ваші здорові сперматозоїди. Чому вони не активні? Ви в мене запитуєте? Краще порадьте, що мені робити далі. Я чув, що один молодий учений розробив метод очищення сперми, за тим самим принципом, що й очищення крові. Гадаю, що вам не завадило б із ним зустрітися. Я бачу, ви з таких людей, які не будуть довго та терпляче лікуватися. Я правий. Я дуже зайнята людина, процідив я крізь зуби. Краватка почала тиснути шию. Я послабив вузол. Я розумію, кивнув професор. Лікуватися можна і пізніше. А якщо ви хвилюєтеся про свою здорову спадщину, тоді дійсно зверніться до цього фахівця. Він також молодий, він вас зрозуміє. Ви, здається, хочете зачати дитину і якомога швидше, так? Можна сказати і так. Професор розвів руками. Тоді лише один шлях – зробити очищення сперми, а потім штучне запліднення. Не буду вас затримувати. Десь тут в мене була його візитівка. Професор згріб мої аналізи.
підняв якісь інші папірці, списані незрозумілим лікарським почерком, витяг з-під паперів прямокутничок візитівки та простягнув її мені. Це серйозний молодий вчений, до нього вже багато хто звертався. Та й візьміть ваші аналізи, віддасте йому. Я піднявся, сховав отриману від професора візитівку з бланками аналізів та вийшов. «Куди тепер?» – запитав у мене Віктор Андрійович, коли я умостився на задньому сидінні свого службового мерса. «Туди», – скерував я, простягаючи водієві щойно отриману візитну картку. Розділ 174. Карпати. Січень 2016 року. Згодом я зрозумів, що перебільшив свою слабкість, принаймні слабкість рук. Я зрозумів це, коли двоє офіцерів охорони перед початком наради допомагали мені сісти на ліжко. Вони взяли мене з обох боків попід руки та просто підтягли угору. Точніше, далася ця процедура їм зовсім непросто. Моя раптова фізична важкість, як і нещодавня слабкість моїх рук, досить швидко знайшла пояснення. Поверху товстелезного светра на мені був важкий бронежилет. Якщо взяти до уваги його вагу, то він міг би врятувати мене від прямого попадання артилерійського снаряда. Взагалі-то мій здогад стосовно його можливостей був неповний. Жилет був ще однією лінією захисту мого зрадливого серця. Він дублював блокування серцевого датчика. Він важив не менш як 50 кілограмів. На нараду з'явилися Коля Львович, генерал Філін, двоє чоловіків у цивільному похмуро рішучого вигляду, за яких поручився сам Світлов. Зазирнув до палати лікар Резоненко. Я відразу впізнав його. Він зазирнув, відшукав мене поглядом та схвально кивнув. «Давайте швиденько і конкретно», – запропонував генерал Світлов і поглядом передав слово Львовичу. «Сергію Павловичу», – почав той, – «Казимир знову літав на півдня до Москви та приїхав у дуже чудовому настрої. Ось фотографії». Він простягнув 3 знімки, зроблені з відстані. На них Казимир спускався трапом літака. На обличчі була самовдоволена та самовпевнена посмішка. Ми не знаємо, з ким він зустрічався, але перша зустріч після повернення до Києва в нього була з лідером комуністів. Якщо вони об'єднаються, наші шанси перемогти у цій ситуації різко зменшаться. «Конкретніше», – попросив Львовича Світлов. Я зрозумів, що ця компанія радилася без мене вже не раз. І, напевно, прийняла якесь важливе рішення, яке доручила Львовичу, як голові АП, його озвучити. «Будь ласка, не реагуйте відразу», – продовжив Львович. «Трішки поміркуйте, та головне, не хвилюйтеся. Ми вважаємо, що зараз найрозумнішим з вашого боку буде написати заяву про відставку та оголосити про позачергові президентські вибори. І, звичайно, відразу ж заявити, що ви візьмете в них участь. Цим самим ми зіпсуємо плани Казимира та й уведемо сам процес до легітимного гирла. Після цього комуністи зрозуміють, що в них з'явився шанс прийти до влади без Казимира, і їхній потенційний союз не відбудеться». «Згоден», – видихнув я і відразу ж відчув полегшення в грудях. «Але з умовою, що я не братиму участі у виборах». Львович зі Світловим перезирнулися. «Ні, ви не зрозуміли», – заторохкотів нервово Львович. «Ми усе вирахували. Ви все одно виграєте на позачергових виборах. Ми вже повністю розписали сценарій. Ми працювали 3 доби. Ви хочете, щоб відразу після виборів мене вимкнули?» Я показав рукою на свої груди. «І знову вибори?» «Ні», – Світлов заперечно похитав головою.
Ми займаємося цим питанням. Навіть американці згодні нам допомогти. Потрібно визначити, звідки намагаються пробитися сигналами до вашого серцевого датчика. Якщо впіймаємо довгу хвилю, ми нею, як слідами, вийдемо на цю контору. А що, хіба досі не зрозуміло, кому це вигідно? Я саркастично всміхнувся. Зрозуміло. Але у таких випадках ми можемо впіймати лише виконавців, а не замовників. Робіть, що хочете. Я дав собі спокій. А мені встановіть сюди телевізор, я хоч буду новини дивитися. Не можна, зі співчуттям у голосі застеріг генерал Світлов. Він не буде тут працювати. Цілковите блокування. Адже на ваш датчик можна вийти навіть через увімкнений телевізор, вірніше, через його антену. Відрізали? Запитав я та обвів усіх поглядом. Ви чимось нагадуєте мені змовників. Можливо, віскі? Запропонував раптом генерал Філін та обережно поглянув на Світлова. Адже можна? Віскі? Сумно повторив Світлов. Можна. Панові президенту можна усе, чого йому заманеться. Він не турбується про державу. Він не думає, що якщо до влади прийде опозиція, то для більшості його команди завжди знайдеться місце у в'язниці, а в інших заберуть усе, що є, та випруть голими та босими закордонні стовпи. Разом з дружинами, дітьми та коханками. Ми ж не вас захищаємо. Ми намагаємося врятувати систему від системи, яка ще набагато гірша від сьогоднішньої. Дивно. Але, прослухавши цей відчайдушний монолог Світлова, я раптом засоромився. Ні, моя емоційна байдужість, як і завжди, була на місці. Але у голові виник слабкий протест. Протест проти цієї самої байдужості до доль батьківщини та її служників. Гаразд, я спробував бадьоро посміхнутися. Я на вашому боці, але тримайте мене у курсі подій. Розділ 175. Київ, 22 травня 1992 року. Страшенно ненавиджу скандали. Дуже-дуже ненавиджу, бо не вмію брати в них участі, а тим більше отримувати задоволення. І вчора, коли ми виявилися єдиними відвідувачами Музею російського мистецтва, ось тобі і культурна країна. Коли Мира милувалася передвижниками, мабуть тому, що після еміграції до Ізраїлю та повернення до Києва сама стала передвижником, але валіз та баулів. Я тривожно малював у своїй уяві розборки між її та моєю мамами. Нервово поглядав на годинник, розмірковуючи, коли до них повертатися. Ми добрі 2 години блукали залами музею. Потім зайшли у булочну та взяли по бубликові з маком і, не поспішаючи, попрямували назад, туди, де велися переговори. «Твоя мама вже пішла додому, вона чекає тебе на обід», – багатозначно промовила Лариса Вадимівна. Щойно ми з Мирою зайшли до кімнати. А завтра увечері ми знову тут зустрінемося. А ночувати? Я подивився на тахту, гулясту через пружини, що рвалися на волю, та на металеве ліжко з блискучими залізними набалдашниками на 4 несучих колонах обох спинок. Мама тобі про все розповість. Я кивнув на прощання. І Мирі, і її мамі, та поїхав на роботу. Вранці я встиг подзвонити Жорі Степановичу, сказав, що вирішую квартирні проблеми. «Вирішиш, прийдеш», – спокійно відповів він. Проблеми не вирішилися, а на роботу треба було їхати. Хоча в мене там був маленький, але цілком європейський офіс з телефоном на столі. Там я почував себе поважним і дорослим чоловіком, до якого лише одна Віра ставилася зневажливо. Але і це минеться, коли я вирішу усі свої проблеми з житлом
та відвідаю той магазин. Тим більше, що його назва та адреса були мені тепер відомі. Розділ 176. Київ. Грудень 2004 року. Дивно. Коли людина лікується, у неї з незрозумілих причин виникає передчуття кращого життя. Я помічав це протягом багатьох років у своїх знайомих, навіть у тих, у кого лікування закінчувалося смертю. От зараз і сам переживав цей синдром. «Чого це ти такий веселий?» – запитала в мене Світлана, коли я повернувся додому. Запитала підозрілим голосом та поглянула таким самим поглядом. Я навіть не знаю, про що вона подумала. Але саме тут пролунало її друге запитання. «Ти що, йдеш кудись сьогодні увечері?» «Ні», – відповів я. «А чому ти запитуєш?» «Та ні, так собі гадала, що ти щось смакуєш наперед». Ну от, виявляється, що мій синдром можна прочитати і за виразом мого обличчя. «Смакую, смакую», – міркував я, скидаючи довжелезне пальто, роззуваючись та косячи поглядом на все ще збентежену Світлану, яка завмерла тут, у передпокої. Вона, напевно, йшла на кухню і зупинилася, почувши клацання замка. На ній був тигровий мохнатий халат та пухнасті капці. «А ти сьогодні на когось чекаєш?» – поцікавився я, натякаючи на Жанну. Більше до нас, вірніше до неї, ніхто не приходив. А заради Жанни можна було б не турбуватися про свій зовнішній вигляд. Я вже звик до того, що не є приводом, чи точніше стимулом для відвідин перукарні та косметичного салону. Втім, єхидність моїх роздумів затихла, коли я згадав, заради чого лікуюся. Я підійшов до Світлани, обійняв її. Вона притулилася до мене, схилила голову на плече. От-от заплаче. «Незабаром Новий рік», – прошепотів я. Вона наче кивнула, натиснувши двічі своїм лобом на моє плече. Потім підвела обличчя, долоною забрала пасмо кіс, що впало на лоб. «Я не хочу святкувати», – прошепотіла вона. «Не хочеш? Не будемо», – погодився я. Цього вечора вона рано лягла спати, а я сидів на кухні. Пив чай та згадував розмову з молодим фахівцем з лікарні мікроочищення крові. Він довго вивчав мої аналізи перед тим, як почати розмову. Але коли він заговорив, то слухати його було набагато цікавіше, на відміну від старого пишномовного професора. «Це справді дуже рідкісна генетична патологія», – говорив він. «Частіше вона виявляється через психіку, але іноді, як у вашому випадку, через сперму». Після сказаного я відразу згадав братана Дмитра та його здорову дівчинку. Точно. Повністю здорова сперма та хвора голова. Усе те, про що розповів мені лікар, викликало в мене величезну довіру. Сам процес мікроочищення дуже дорогий, відразу попередив він мене. Відсоток успіху величезний, близько 90%. У мене ще не було подібного випадку, але я вже відділяв здорові сперматозоїди від хворих для подальшого штучного запліднення. Від вас для гарантії успіху будуть потрібні 3 окремі еякуляції. Чого? Не зрозумів я. 3 кінчити в різний посуд або у 3 різні презервативи і покласти сперму в холодильник. Але вона має бути тут не пізніше, як за добу. Далі вже мій клопіт. Але скільки це буде коштувати? Близько $12 тисяч. Сума не викликала у мене жодних заперечень, і я, отримавши на прощання від спеціаліста запевнюючий погляд, пішов. І приїхав додому в чудовому настрої.
Я їхав і радів, що не показав Світлані лист із швейцарської лікарні. Тепер було очевидно, що винна у всьому була моя рідкісна патологія, але ж не розповідати їй про це зараз. Я виправлюся. Я підготую свої найкращі стерильні сили для нової спроби, яка повинна закінчитися веселими дитячими криками у нашій квартирі. Такий от вийшов вечір. А Новий рік можна і не святкувати. Можна лише дочекатися, коли він прийде, і відразу ж почати готуватися до нового життя. Розділ 177. Карпати. Січень 2016 року. Минуло кілька днів, і мій стан покращився. Лише важкість бронежилета створювала для мене конкретні незручності. У палаті поставили робочий стіл і 2 крісла. На моє прохання почепили 2 великі кольорові фотографії краєвидів з вікон. У цій кімнаті могло бути лише 2 вікна, і тепер я справді міг знати, що з них було б видно. Чудовий засніжений карпатський пейзаж. Новини мені приносили роздрукованими на принтері. Ситуація в країні після оголошення про мою відставку та позачергові президентські вибори стабілізувалася. Ініціативні групи припинили збирати підписи за імпічмент. Казимир розгубився і знову літав у Москву. От якби дізнатися, з ким він там радиться. Лідер комуністів оголосив чергову війну олігархам і закликав народ повернути в країну соціальну справедливість і звичний порядок. Центральний виборчий комітет оголосив про початок реєстрації кандидатів у президенти. Першою зареєструвалася якась пані від невідомої партії мешканців передмість на прізвище Акоритенко. На моє запитання про цю жінку Світлов махнув рукою та криво посміхнувся. Це щось схоже на дрезину, яку пускають перед бронепоїздом. Перевірка на міни, пояснив він. Про мене ніби й забули. Вірогідно, що для людей моя відставка прирівнювалася до моєї смерті. Роздуми на цю тему привели мене до сумного, гіркого висновку. Країна за мною не сумувала. Моя відсутність, а точніше, мій відхід нікого не занепокоїв. Народ спокійно вичікував, вірніше, пасивно та ліниво спостерігав за подіями. Ну що ж, подумав я, це і є вирок влади, вірніше, майбутній вирок народові. Якщо до мене вони були байдужими, то до Казимира, якщо він стане президентом, спалахнуть ненавистю. Я не притискав народ, я йому не заважав. А що буде робити Казимир, про те можна було лише здогадуватися. Насамперед він почне вибивати борги за електроенергію із людей, і з казни. Львович прийшов за півгодини, приніс тацю з їжею та чай, вибачився за скромність кухні. Готує тюремний кухар, але він не знає, для кого готує, повідомив Львович та винувато подивився на мене. Світлов у Києві, завтра повернеться, обіцяв новини. Дуже дивно, але салат олів'є та макарони, що позлипалися між собою та були политі гарячим томатним соусом, мені дуже сподобалися. Навіть чай, від якого йшов запах осіннього сіна, припав мені до смаку. «А Майю хто-небудь розшукує?» – запитав я у Львовича. «Шукають», – відповів той. «А диван знайшли?» Львович важко зітхнув. «Зараз нам не до дивана», – похмуро промовив він. «Великі крадіжки починаються з дрібних крадіжок», – проголосив я моралістично. «Спочатку диван, потім країна». Львович лише похитав головою та набрав з замальованої миски у свою тарілку добавку олів'є. Розділ 178. Київ, 22 травня 1992 року.
Ми добре розуміємо одне одного. Ми обидві виховували дітей без батьків, сказала мені ввечері на кухні мати. Так що постався, будь ласка, дуже серйозно до того, що я тобі зараз скажу. Але перед тим, як почати, вона накидала у тарілки гречаної каші, а зверху на кашу виклала криві палички бефстроганов і полила все це соусом. Ти розумієш, вони не збиралися повертатися, пояснила мама, простягаючи мені мельхіорову виделку з набору, який використовувався раніше, лише коли приходили гості. Сьогодні вони там переночують, а завтра вона на якийсь час переїде до подруги. Хто переїде? Намагався з'ясувати я. Обидві чи хто? Лариса Вадимівна переїде, а Мира залишиться. А я? Мама важко зітхнула, поїла трішки гречки з м'ясом, знову підвела на мене погляд. Тобі доведеться розписатися з Мирою. Що? Фіктивно. Я ж не прошу тебе з нею спати. Ти вже дорослий, сам усе вирішиш. Але треба їх прописати, бо інакше ніяк не вийде. Слухай та не перебивай. Ти розписуєшся з нею, прописуєш її та її маму. Автоматично ви стаєте на міську квартчергу, а одночасно я та Лариса Вадимівна шукаємо шляхи прискорити процес. Зрозуміло? Поміркуй сам. Без прописки їх не візьмуть на роботу, а грошей вони не мають. Мамо, а якщо я вирішу одружитися з кимось іншим? Інше одруження може зачекати. Поясниш, що це для справи. Як тільки пропишеш їх, зможеш оформлювати розлучення та одружуватися по-справжньому. Я дивився на неї та намагався зрозуміти, чим саме могла Мирина мама перемогти войовничий настрій моєї матері? Яку зброю вона застосувала? А раптом тобі з Мирою сподобається, прошепотіла мама позмовницьки. Ти ж сам себе не знаєш, а з євреями не пропадеш. Та й діти в них гарні. Я хотів їй сказати, що себе і Миру знаю як своїх 5 пальців. Але я не настільки дурень, щоб сперечатися з мамою. Хочеш досі вважати мене маленьким і думати, що я потребую порад? Вважай. На здоров'я. До речі, я пообіцяла Ларисі Вадимівні, мамине обличчя стало жвавішим від нової згадки, що ти нас у суботу завезеш на могилу Давида Ісаковича. Вони хотіли на пам'ятник подивитися. Добре, погодився я, тільки він не на цвинтарі похований. А де? У лісопарковій зоні. Він так просив. А ти загорожу навколо могилки поставив? Ні. Треба було б. От коли вони повернулися, то вони й поставлять, відповів я, позіхаючи. Розділ 179. Київ, 26 грудня 2004 року. Мій ранок розпочинається з підписування новорічних листівок. Тексти вже видруковані, головне – поставити живий мокрий підпис. А пальцям вже набридло тримати важкий паркер. От би узяти дешеву кулькову ручку. Але не можна, не зрозуміють. Тут інший стиль, інші ручки. Сергію Павловичу, кава, лагідно вимовляє Нілочка, акуратно ставлячи мій допінг на стіл. Після кількох ковтків я заряджаюся новою бадьорістю, і мій підпис стає ще охайнішим, його нікуди не заносить. Ще 20 листівок і наступна порція кави. Одного горнятка вистачить. Тепер дивлюся у вікно. Зосереджуся та напишу листа своєму братану Дмитрові.
Прийшов час поставити його перед фактом повернення на батьківщину. Тим більше, що основна частина грошей, що залишилася, піде на медицину, на продовження мого славного роду. «Дорогий Дмитре», виводжу я Паркером і відразу ж відчуваю дискомфорт, невідповідність ручки та написаних нею слів. Дістаю нарешті кулькову і нею продовжую. На жаль, фінансова ситуація наближає необхідність твого повернення. За моїми приблизними підрахунками, наших зі Світланою грошей вистачить для вас до кінця лютого. Так що налаштовуйся на спокійне життя тут, у Києві. Мама чекає тебе та усю твою сім'ю. Квитки для вас я забронюю відразу після Нового року. Я сподіваюся, що Новий рік ви зустрінете гідно. Для нас це свято буде сумним. Світлана досі не відійшла від втрати дітей, і мені іноді з нею важко. Але, на щастя, з'явилася нова надія. В аеропорту я вас зустріну, як і має бути. Коли збиратимеш речі, не забудь взяти у професора копії своїх медичних паперів. Обнімаю, твій брат Сергій. Лист вийшов куций, і я для солідності поклав у конверт ще подвійну новорічну листівку та поставив під видрукованим текстом свій підпис Паркером. «Нілочко, відправ лист разом з листівками», – попросив я у свого кабінетного ангела-охоронця. «Звичайно», – посміхнулася вона. Розділ 180. Карпати. Січень 2016 року. Серцю не накажеш. Я сидів за столом, відклавши роздруки новин, та думав про Майю. Я думав про неї, як про останню жінку в моєму житті, про останню, яка нічим, крім серця свого покійного чоловіка, зі мною не зв'язана. Кожна наступна жінка у моєму житті була складнішою та віддаленішою від мене, ніж попередня. Ні, спочатку у юності мої жінки були моїми або їхніми помилками. Починаючи зі Світлани, обличчя якої я вже давно забув, пам'ятаю лише весілля з приводу вагітності та розлучення за згодою. Потім, як мені здається, я чомусь навчався в життя, ставав вимогливішим до життя та жінок і дозволяв їм бути вимогливішими до мене. До пори, до часу, звичайно. І що тепер? Підводити підсумки. Найбільш коханою була Світлана Віленська, з якою в мене могло б бути щасливе життя та 2 дітей. Найвеселішою та найспритнішою ця, як її, з протезної майстерні на Подолі. Ім'я та обличчя стерлися в пам'яті. Найпростішою та по-наївному вірною донька Давида Ісаковича. Найхолоднішою, чужою, апофеозом моєї недовіри до жінок – Майя. Мої сумні роздуми були перервані Святловим, який, не стукаючи, зазирнув у палату. Він перш за все поглянув на вікна, фотографії на стінах, розуміючи, кивнув. «Потерпіть, Сергію Павловичу, усе йде за планом. Завтра вас зареєструють кандидатом. Казимир вже зареєструвався. Подивимося на реакцію». «Подивимося», – труснув я головою. «А як мої амурні справи?» «Ах так, Маю знайшли», – випалив він, і очі його загорілися спортивним вогнем. «І що з'ясували?» «Нічого. Вона, виявляється, нікуди з Криму не виїжджала. Мешкала у будиночку для прислуги на держдачі. З садівником». «Що?» – не зрозумів я. «З садівником жила. Ми ними потім займемося». «А навіщо ними займатися?» «Раптом вони щасливі». Святлов поглянув на мене занепокоєно. «Гаразд, займатися нею, коли вона садівника покине», – усміхнувся я. Святлов розслабився. Раптом про щось згадав.
Дістав з кишені піджака мобілку. Спробував набрати номер, але згадав про блокування сигналів і, не кажучи жодного слова, вийшов. Розділ 181. Київ, 2 червня 1992 року. Ніч. Я лежу на спині, долонями притримую потилицю, і ця поза додає моїм думкам додаткової значимості. А думки, відштовхуючись від стелі, на якій я поглядом намагаюся відшукати, якщо не сенс життя, то принаймні пояснення того, що відбувається зі мною, рикошетять по буденності та банальності. От я зараз розштурхаю її та запитаю, що вона про це думає, чи що вона про це відчуває. Я трішки нахиляю голову та знімаю свій погляд зі стелі на її потилицю. Вона лежить на боці спиною до мене. Ми якось природно легко прийняли рішення матерів. І першої ж ночі вирішили зекономити на чистих простирадлах та підодіяльниках. Щойно другий тиждень ми спимо разом, а мені здається, що я живу з цією жінкою вже 100 років. Залізаючи під легку ковдру, ми не кохаємося, а вовтузимося. Точніше, я вовтужуся на мирі, поки не втомлюся, а вона терпляче чекає. Потім обертається до мене широкою спиною та засинає. Я пригадую наш похід на Труханів острів до могили старого. Лариса Вадимівна не була у захваті ні від пам'ятника, ні від місця. Лише похитала головою, гірко зітхнула та руками без будь-якого інструмента посадила на могилці кілька фіалок, які принесла з собою. Вона витискувала у землі дірку, опускала туди слабкий корінчик квітки та трамбувала, теж пальцями. Моя мама дуже хвилювалася, що Мирі та її мамі дуже не сподобається напис від сім'ї Буніних. Вона вже і забула, що дата смерті на гранітній плиті не відповідала дійсності. Втім, це нікого не цікавило. Старий помер, у нього була могила, на могилі стояв пам'ятник. Ось і все, що бралося до уваги. Мира у вісні скинула з плечей ковдру. Мабуть, їй стало жарко. Її тіло і раніше, до еміграції, не вирізнялося красою та грацією. Це було помітно і зараз, у півтемряві. Я намагався пригадати нашу першу інтимну зустріч. Це було, здається, в оперному театрі на горищі. Я напружив пам'ять, але своїх емоцій та відчуттів, які супроводжували нашу першу близькість, пригадати не міг. «Не можна двічі зайти в одну й ту саму річку», – прошепотів я задумливо. Чи подумав, що прошепотів, а насправді промовив звичайним, негучним голосом. Мира заворушилася, важко перевернулася, і її сонливі очі втупилися в мене. «Що ти там говориш?» – запитала вона. «Не можна двічі зайти в одну й ту саму річку», – повторив я. «Хтось із давніх сказав. А чому ти не спиш?» «Не спиться», – голосом нещасного пояснив я. «Зате думається». «Ти, мабуть, хвилюєшся?» – посміхнулася Мира. «Завтра під вінець?» Мені кортіло бовкнути їй щонебудь грубе, та я промовчав. Але моя непромовлена грубість якось інакше, безслівно вилетіла з моїх думок та ніби розчинилася у повітрі кімнати. Мирі вже також перехотілося спати. «А про річку, це ти про мене?» – запитала вона. «Що?» «Ну, ти, можливо, хотів тим самим сказати, що не можна двічі увійти в одну й ту саму жінку». Я замислився і зрозумів, що Мира має рацію. Іншого приводу згадувати цю давню мудрість не було. «Мабуть», – видихнув я. «Тіло не річка», – промовила Мира.
У тіло можна заходити скільки завгодно, адже тіло – нічого особливого. Твоє то й справді, подумав я, дивлячись на її груди, що не мали ніякої форми. Розділ 182. Київ, 31 грудня 2004 року. Що б там не було, але вчора увечері я відправився на пошуки подарунка для Світлани. Пошуки привели мене в магазин «Новий Ермітаж» на вулиці Січневого Повстання, звідки я вийшов із симпатичним подвійним срібним свічником. Я не став чекати опівночі і подарував їй свічник відразу. Світлана спокійно прийняла дарунок. «Знаєш», – зітхнула вона, – «якщо хочеш, можеш піти куди-небудь. Я хотіла б залишитись на самоті». «І що? Ти сама будеш сидіти за столом та чекати опівночі?» Я з сумнівом зазирнув у її обличчя. «Ні, я ляжу спати». Мені раптом пригадалася Світлана часів вагітності, вміру нафарбована, зачесана. Якби її повернути в цей милий моєму серцю стан, лише новою вагітністю. А раптом вона злякається, що ця історія знову повториться, адже я їй так і не сказав про результати аналізів та про своє рішення, яке от-от втілиться у життя. «Подумай», – втомлено промовила вона, – «можливо, справді підеш? Нормально зустрінеш Новий рік з друзями?» «Подумаю», – пообіцяв я, та вийшов на кухню. На вулиці вже темно, за вікном йде дрібненький сніжок. Бульвару майже не видно, лише фари машин. Жовті, соковиті, як кульбаби, які щойно розкрилися. «Ну, і куди я піду?» – міркою дивлячись на автомобільну метушню. «Куди?» У голові лише одна відповідь – до Нілочки. Але чому це я вирішив, що вона буде зустрічати Новий рік сама і вдома? Я дістаю з кишені мобілку і телефоную до неї. «З наступаючим?» «Сергію Павловичу, ой, вас також. Щастя, здоров'я, кохання, приємних несподіванок». «Так», – перервав я потік її побажань. «А ти де святкуєш? З друзями?» «Що ви? Я піду на кілька годин до тітоньки, привітаю її, а потім додому, до телевізора». «Ну, тоді, можливо, і я заїду тебе привітати». «Що? Ви зможете?» «Звичайно, Сергію Павловичу, приїздіть, о котрій годині?» «Після тітоньки, годині о 10-й. Чекатиму». Я даю відбій і знову повертаюся до вікна, дивлюся униз на передсвятковий метушливий світ та розмірковую. Моя дружина відпускає мене так легко, ніби їй зовсім байдуже, куди до кого я піду. Втім, це зрозуміло. Нам одне від одного зараз нічого не потрібно. Мені вистачає її присутності, її іноді радує моя відсутність. Такий період потрібно перечекати. Розділ 183. Карпати. Січень 2016 року. А з кожним днем я чимраз більше переконуюся у політичних здібностях команди, котра залишилася зі мною. Народ ще не оговтався від минулих свят, і його не здивувала звістка про мою участь у виборах. Рейтинги кандидатів засмикалися, ніби були живими нервовими закінченнями, по яких пройшлися розпеченою голкою. Попереду поки що йшов комуніст. За ним майже на рівних ми з Казимиром. Шостим кандидатом зареєструвався лідер ліберальних соціалістів, і він удвох з комуністом опинився в нас з Казимиром у хвості. Казимир наполягав відкритих теледебатів зі мною, погрожував показати якісь цифри та інший компромат.
Та Світлов зі Львовичем відразу вигукнули, що я потрібний Казимиру лише для того, щоб він міг вимкнути моє серце своєю дистанційкою. Тому і в подальшому пейзаж у моїх фотовікнах не змінювався. Лише я перестав називати своє приміщення палатою. Відтепер це була просто кімнатка, скромна аж занадто. Львович, щоб підняти мій бойовий дух, показав передвиборний плакат. На ньому великим планом зображені мої натерті руків'ям лопати долоні, простягнуті, показані світові як пояснення виразу дивної та благородної втоми на обличчі. Над картиною фраза «Лише праця годує президента». Це ж... Я задер голову та подивився на білу стелю, підбадьорюючи свою загальмовану пам'ять. Це ж коли я стрес знімав. Так, закивав Львович. Я наче відчував, що потрібно ваші руки з мозолями сфотографувати. Текст дурнуватий, буркнув я, ще раз поглянувши на плакат. Я б теж не купився, посміхнувся Львович. Але ж це для народу. З народом потрібно бути на рівних, хоча б на час виборів. Тобі видніше. А скажи на мені, Львовичу, можна цей чіп із серця витягти? Адже в нас є добрі хірурги. Ми вже про це міркували. Добрі хірурги є, але 100% надії немає, та й серце ваше слабке. Але все йде за планом. На цих словах Львович закінчив свій візит та швиденько ретирувався, заздалегідь скрутивши зразок плаката у трубочку. Розділ 184. Київ, 3 червня 1992 року. На розпис у Рахсі в нас пішло не більше 20 хвилин. Уся церемонія пройшла не урочисто, а нудно. Жінка, котра уособлює державу, відразу оцінила нас як пару, яка виникає не через поклик серця та плоті, а через якусь необхідність. Вона діловито підсунула нам на підпис якісь папери. Свідків поквапила до столу реєстрації, ніби хотіла звільнитися від нас якомога швидше. За свідків у нас були сусід і сусідка по квартирі, які були у курсі справ стосовно цього шлюбу, але, тим не менше, одяглися урочисто. Вийшовши із Рахсу, наші мами та сусіди-свідки полегшено зітхнули і заговорили про комунальне застілля. Тут я зрозумів, чому мама несла в руках важку господарську сумку з жовтої єгипетської шкіри. Я відпустив Миру з ними додому, а сам пообіцяв наздогнати їх трішки пізніше. Дуже вже гидко було в мене на душі. І вони на диво відпустили мене легко. «Стіл буде готовий через 1,5 години», – попередила Лариса Вадимівна. Я кивнув та пішов. Просто пішов, звертаючи на кожному розі, що траплявся мені на шляху. Так я несподівано вийшов до чудернацького бару зі спортивною назвою. Бар розташувався у підвалі, а на вивісці красувався баскетбольний м'яч. «Цікаво», – подумав я, – «що ж п'ють баскетболісти?» Всередині, якщо судити про людей з їхнього зросту, баскетболістів не було. Зате ціни на горілку та коньяк не кусалися, а бутерброди на барній стійці, накриті широкою скляною колбою від мух, які кружляли попід стелею, мали досить демократичний вигляд. Ліворуч лежала стопка бутербродів з лікарською ковбасою. І я раптом зрадів. Зрадів тому, що мама не привезла на мій шлюб братана Дмитра. Трішки пізніше це ж саме мене і засмутило. Я уявив собі, що міг би попросити в Дмитра паспорт і зареєструвати не свій шлюб з Мирою, а його. Йому ж бо все одно, а мені ця печатка у паспорті зовсім не подобалася. Я взагалі не люблю печаток. Повернувся я у рідну комуналку після опівночі.
У квартирі було тихо, лише дзвінко крапала вода у раковині на кухні. Цього разу у кімнаті були розстелені ліжко і тахта. Мира спала на ліжку, отже тахта чекала на мене. «Це що, дрібна помста?» – сміхнувся я, похитуючись від випитої у барі горілки. «Як до шлюбу, то можна. А як чоловік став законним, то не можна?» І я, роздягнувшись, поліз до неї під ковдру, проігнорувавши приготовану тахту. Розділ 185. Київ, 31 грудня 2004 року. Вечір. У супермаркеті біля будинку Ніли я купив пляшку червоного артемівського, величезну коробку цукерок і вже на касі трійник презервативів. Рука сама потяглась і взяла коробочку із засобами для безпечного сексу. Лише потім, на виході з супермаркету, я раптом зрозумів – 3 штучки. Це саме те, що потрібно, і не треба буде ніяких пояснень. Дивно, але сама доля наближала виконання запланованого. У квартирі Нілочки практично нічого не змінилося. Той самий стіл був сервірований так само, як і минулого разу. Сама Нілочка була одягнута чепурніше, а в коротке плаття для коктейлів бордового кольору з косим подолом, короткий бік відкривав стегно. Тілесні блискучі колготи, золотий ланцюжок з кулончиком, сережки, а найголовніше – свіжа зачіска. «Я така рада, що ви прийшли». Вона мало що не захлиналась від щастя. «А то я навіть не знаю. Цілу ніч дивилася в телевізор». Телевізор ми все одно дивилися, але спочатку випили її пляшку шампанського, потім мою. І наш настрій так піднявся, що про Новий рік ми згадали тільки завдяки телевізійній заставці з Дідом Морозом і Снігуркою. Про що ми тільки не розмовляли, поки раптом погляд Нілочки не ковзнув екраном телевізора. Ми відразу вимкнули звук, а картинку залишили. Мабуть, заради цього і залишили, щоб потім стрепенутись і вімкнути гучність. Усе між нами відбулося напрочуд легко. Ми підспівували Пугачові і Сердючці, потім почали танцювати. Танці довели нас до спальні, де не було світла. І тут ми разом перейшли на шепіт. Лагідний шепіт у темряві. Поки ми шепотілися, шурхотіло коктейльне плаття, піднімаючись над головою Нілочки, покидаючи до ранку свою власницю. Незважаючи на сп'яніння від новорічного побачення, я не забув про інструкції спеціаліста з мікроочищення крові і сперми, і після кожного нападу пристрасті, трохи полежавши та попестивши ніжну шкіру милої Нілочки, я йшов на кухню, де ховав у холодильник зав'язаний вузлом презерватив, у якому зберігалося безліч здорових і 20% дефектних сперматозоїдів, цих невидимих хвостатих істот, які мріють стати людьми. Вранці Нілочка попросила кави. Я побалував її, але, помітивши, що вона ще не збирається вставати, пошепки попрощався з нею, вибачився за швидкий відхід і, прихопивши з холодильника свої скарби, тихенько причинив за собою двері. Новорічний Київ спав. Я, власне, і не знав, котра година. Не знав, поки не знайшов у кишені піджака зняти з руки годинник. 10:30, і нікого навкруги. Дорогою іноді проїздять таксі та патрульні машини міліції. «Який день тижня?» – запитую я в себе. 1 січня, відповідає моя голова, зовсім не бажаючи перевтомлюватися. Розділ 186. Карпати, січень 2016 року. 2 тижні перебування у карпатському засланні сприятливо позначилися на моєму здоров'ї.
У моменти тиші, вже давно не звертаючи уваги на підвішену до стелі відеокамеру, я віджимався від підлоги разів 10 поспіль. Звичайно, якби на мені не було важкого бронежилета, то й пишатися не було б чим. І ці вправи швидше можна було б віднести до важкої атлетики, ніж до фізичної зарядки. І свої біцепси я відчував з тваринною радістю. Навіть просто напружуючи м'язи лівої чи правої руки і доторкаючись до них, я відчував бадьорість. Виникало відчуття, ніби я дійсно проводжу час на тренуваннях, у спортивному таборі, звідки в визначений час вийду в халаті на ринг під світло прожекторів. Вийду і одним ударом лівою зіб'ю з ніг супротивника. Мені дуже подобалася ця ілюзія. Тим більше, що зв'язок ілюзії з реальністю був очевидним. Мабуть, мене вабила чисто спортивна паралель сьогоднішніх і майбутніх подій. Львович, Світлов та інші – мої тренери і психологи. Вони готують мене, вони готують світ до мене. Я тренуюся, накачую м'язи та відточую майстерність. Ви б обережніше? В кімнату, знову не стукаючи, зазирнув Світлов, коли я вже закінчував 10-те віджимання. Серце ж. Я підвівся на ноги, сівся спиною до ліжка за робочий стіл, який мені вчора принесли в кімнату. «Доповідай», – бадьоріше, ніж звичайно, закомандував я. Генерал почухав чоло. «Нескромне запитання», – промовив він неголосно. «Сергію Павловичу, ви коли-небудь займались еротикою?» «Чим?» Мої очі від несподіванки зробилися круглими, і в мене з'явилося бажання їх примружити. У будинку художника сьогодні відкривається ваша виставка еротичної фотографії. Спонсор виставки – Казимир. Я розвів руками. Мені забракло слів. Я піду перевірю в інтернеті. На афішці була адреса вебсайту. Зараз повернуся. Поки Світлова не було, я думав про жінок. І про те, що немає нічого менш еротичного чи сексуального, ніж політика. І раптом я відчув себе цілком самотнім. Навколо мене самі чоловіки, я їм тюремні харчі, приготовані тюремним кухарем-чоловіком для в'язнів-чоловіків. Дивно, як це я ще не звихнувся? А може, я вже давно звихнувся, коли погодився стати політиком? Адже саме відтоді моє життя стало стерильним і холодним, як хірургічний інструмент. І сам я став хірургічним інструментом, який нічого не відчуває, ні від чого не отримує ні задоволення, ні радості. Лише віскі і холод роблять моє біле, кольору лікарняних простирадл життя різнобарнішим. У двері постукали, і я здивовано вигукнув «Заходь», гублячись у здогадах, хто б це міг бути. Але це був Світлов з пачкою паперів у руках. Незвичний, теплий вираз його обличчя насторожив мене. Він присів на стілець з іншого боку стола та простяг мені пачку роздруків. Мої руки прониклися ніжністю і почали акуратно розкладати на стільниці фотографії. Грайливі пози, погляди, сповнені насмішки і виклику. Це була Нілочка. Це ж було більш як 10 років тому. Я подарував їй фотоапарат і плівку, а вона подарувала об'єктиву себе. «Ви знаєте її?» – прошепотів Світлов. «Так, це моя колишня секретарка, Ніла». «Чудові фотографії», – задумливо промовив генерал Світлов. «Сміливі, але зовсім не брудні, не вульгарні». Кажучи це, він, мабуть, замислився про жінок і про себе, про теплий сенс життя.
Мені здається, що він хоче виставити вас сексуально стурбованим, промовив Світлов, міркуючи про щось своє. Мені це зашкодить? Запитав я. У мене дивні відчуття, визнав, дивлячись мені прямо у вічі Світлов. Я згодом повернуся. Мені потрібно передивитися вашу справу. Яку справу? Ваше досьє. Від слова «досьє» мене пройняв холод. Цей холод спричинив хвилю мурашок на спині, притиснутій бронежилетом. Так, як не дивно, приніс у моє самовідчуття якийсь незалежний затишок. Незалежний від мого настрою та моїх думок. «А що, на президентів заводять досьє?» – усміхнувся я, нахиляючись вперед і нависаючи над столом. «На всіх заводять досьє», – Світлов звів плечима. «Головне, хто заводить, а не що заводять». І він пішов, кивнувши замість «до побачення». Але пішов якоюсь дуже легкою ходою, ніби щойно скинув з плечей найважчий тягар у своєму житті. Я звівся на ноги. Віджиматися від підлоги не було бажання. Хотілося скинути цей бронежилет, надіти на светр. Хотілося прийняти холодну або, на біду, теплу ванну. Тепло, але з льодом. Щоб кубики льоду або просто лід кололи шкіру, обпалювали холодком, нагадували мені про те, що я можу витримати багато випробувань та навіть здатний перетворити їх на звичку зовсім нешкідливу. На звичку, без якої потім не зможу прожити. Розділ 187. Єгипет. Хургада. Кінець червня 1992 року. Від кожного за здібностями, кожному за потребами. Гарний лозунг, але я так і не зробив його девізом свого життя, бо скромний. Хто мене так виховав, зрозуміло, мама. Аж раптом, кілька днів тому, приємний сюрприз. Я віддався роботі справді за здібностями і нічого не вимагав, просто брав, що давали. І от Жора Степанович, з палаючими від усвідомлення своєї щедрості очима, заходить у мій міні-кабінет і оголошує: «Післязавтра йдеш у відпустку». У відповідь на моє німе запитання він тільки усміхається. «Летиш у Єгипет, по путівці. Спонсорує агентство «Східний експрес». А ми його власника робимо віце-президентом асоціації. Адже в нас не було віце-президента». А що я маю з собою брати? Цікавлюся я і розумію усю пришелепкуватість мого запитання. Ти був коли-небудь на морі? А як же? От і бери все, що потрібно для моря. Та не забувай, що там спекотно. Відпускні в рожевому конверті мені принесла Віра. «Ти одружився?» – запитала вона пошепки. «Ні, розписався», – відповів я, зазираючи в конверт, де на свою величезну радість побачив не менше 500 баксів. «А яка різниця?» – шепоче вона, а в оченятах насмішка. Я зітхаю. Дивлюся на неї споживацьким поглядом. Адже вона зараз просто цукерка. Худенька, чорних облягаючих брюках-дудочках, у грайливій квітчастій блузці, з хлопчачою стрижкою, що надає милому личку нахабно пустотливого виразу. «Розписується для того, щоб прописати або прописатися», – відповідаю я, намагаючись пародіювати її сміхотливий шепіт. «А одружуються для взаємного пред'являння сексуальних претензій». «А ти, виявляється, розумніше, ніж я думала», – шепоче Віра і озирається на залишені прочиненими двері в мій міні-кабінет. «Що це я зморозив?» – замислююсь я, і, прокрутивши у швидкому темпі свої останні фрази, заспокоююся. «Багатозначно,
але дотепно. А чому це ти вирішила, що я... Мені важко підібрати потрібне слово, воно не має бути образливим, адже про себе кажу. З якого дива ти вирішила, що я дурень? Та ж тебе сюди таким привели? Ну, значить, я тут порозумнішав. Твій вплив. Шкода, що мені путівки не подарували, зітхає вона. Її легкий підлітковий голос, прийшовши на зміну шепоту, говорить про те, що наш діалог з нею підійшов до завершення. Ти ж розумієш, халяви на всіх не вистачає. Заспокоюю її я, теж перейшовши на нормальний тон. Я б тебе з собою взяв. Там, до речі, вистачить на ще одну путівку. Віра вказує пальчиком на рожевий конверт у моїх руках. У двері хтось стукає. Дуже вчасно. Тепер мені не доведеться вирулювати з глухого кутка, у який мене грайливо загнала Віра своїми останніми словами. Заходить черговий потенційний член асоціації підприємців. «Вам кави чи чаю?» Віра невинним поглядом дивиться на відвідувача. «Кави», – відповідає той. «Мені теж», – додаю я і встигаю помітити на її личку нахабну посмішку. А зараз, у готельному ресторані під час сніданку, набравши собі 2 тарілки салатів, оливок, курятини та баранячих сосисок, маргес, я нудьгую. За сусіднім столиком солодка парочка з Москви, не соромлячись нікого, згадує минулу бурхливу ніч. У мене також номер на 2, та й ліжко величезне. Може, і треба було взяти з собою Віру? Хоч, може, вона так собі потякала, дуріла. Я зітхаю, п'ю апельсиновий фреш, поглядаю на сусідів по цьому курортному комплексі. Усі кайфують на повну котушку, а я тільки наполовину. Море, сонце і халява. Розділ 188. Київ, січень 2005 року. Від учора ходжу під враженням, ніби я доторкнувся до вічності чи до вищого розуму. Спочатку не міг дотелефонуватися до свого лікаря-спеціаліста з дуже рідкісним прізвищем – Кнутиш. Але близько 6:00 він увімкнув свою мобілку і дуже радісно відреагував на мою доповідь. «Матеріал готовий? Чудово!» – бадьоро промовив він. «Підвозьте в лікарню за годинку». Я приїхав туди трішки раніше і хвилин 15 тупцяв біля вкритого снігом порогу. Він під'їхав на БМВ синього кольору. Не поспішаючи виліз з машини, дістаючи з кишені довгої дублянки ключі. Увімкнув світло у коридорі, потім відкрив важкі залізні двері з написом «Лабораторія». Далі все відбувалося, як в американських фільмах. Ми зупинилися перед лабораторним столиком. Я передав йому пакетик із 3, як він висловився по-медичному, еякуляціями. Він акуратно перелив усе в пробірки, побовтав перед очима, подивився на просвіт, приклеїв до кожної етикетку з номером, закрив гумовими корками. Потім відкрутив кришку великого хромованого бідона, і звідти вгору відразу піднявся холодний туман, ніби бідон видихнув на морозі. Лікар відігнав туман рукою вбік і прицільно опустив пробірки в дірки спеціальної підставки всередині бідона. Я встиг помітити, що поруч уже стирчали корочки інших пробірок з етикетками. «Генофонд України», – подумки всміхнувся я. «Не турбуйтеся, Сергію Павловичу», – закриваючи кришку бідона, промовив спеціаліст. «За місяць ми вашу сперму відрафінуємо до найвищої проби. За моєю методикою, і відразу зможете запускати її в діло». «А платити коли?» – поцікавився я фінансовим боком справи. «Ви будете частинами чи все разом?»
Все разом. Відповідь сподобалася спеціалістові. Він швидко поглянув на настінний календар. Давайте десь числа 15-го, після свят. Розділ 189. Карпати, лютий 2016 року. Людині, яка не бачить навколишнього світу, можна розповідати про цей світ усе, що завгодно. Можна підвести сліпого до вікна і сказати йому, що з вікна стримить Ейфелева вежа чи піраміда Хеопса. Можна глухому поставити компакт Руслани і сказати, що він слухає 9-ту симфонію Густава Малера. Яка різниця? Це вже справи сліпого, глухого або того, хто не бачить цей світ. Вірити словам, які змінюють реальність, чи не вірити. «Все йде чудово», – повідомляє мені під час сніданку Львович. У нього під очима мішки, та колір обличчя зовсім нездоровий. Не спав або перепив, але все йде чудово. Конкретніше. Прошу його я, дивлячись на варене яйце, що стоїть у келиху підставці, і цілячись алюмінієвою чайною ложкою по його верхівці. «Рейтинг росте», – каже він, поспіхом сьорбаючи чай з великої фаянсової кружки. «Ми цілу ніч зі Святловим ваше досьє читали. Знайшли дещо корисне для передвиборної кампанії. Так, і головне, розшукали вашу Нілу. Вона в Будапешті. До неї вже виїхала людина. Сьогодні увечері з нею зустрінеться. Відразу доповім». «А мені можна почитати моє досьє?» – цікавлюсь я, єхидно посміхаючись. «Вам не можна», – досить спокійно відповідає Львович. «У нас немає закону, згідно з яким громадяни мають право ознайомлюватися з власними досьє, заведеними на них спецслужбами». «Доведеться прийняти такий закон», – не поспішаючи промовляю я. «Не варто», – впевнено заперечує мені Львович. Дивиться на мене впритул, водночас поправляючи свою краватку, яка з'їхала набік. Я бачу, що сорочка на ньому далеко не першої свіжості, та на внутрішній частині комірця проглядає темна смужка немитої шиї. «Не варто навіть думати про це», – повторює він тим самим впевненим у своїй правоті голосом. «Це може створити непередбачувану корупцію в роботі спецслужб. Вам потрібно прийняти душ». «Тобі також», – відповідаю я. «А що? Тут немає ванни?» «Тут немає гарячої води. Вийшов з ладу дизель генератора. Я можу під холодною митися». Львович залишає кімнату напруженішим і втомленішим, ніж коли зайшов. Важко сказати, що його засмутило. Мені взагалі-то начхати. Я думаю про Нілу і намагаюся собі уявити, яким чином вона опинилася в Будапешті. Це ж не Нью-Йорк чи Париж. Розділ 190. Київ. Липень 1992 року. Поки я насолоджувався Червоним морем у Єгипті, а вдома у Києві нагрівся Дніпро, і його наче мухи обсіли засмагаючі кияни і гості столиці. Якби я не був засмаглим і не відпочив, я б також рвався на піски гідропарку. Але після Єгипту підходити до каламутної дніпровської води і пляжних пісків, засіяних пивними корками, не хотілося. Мира не зраділа моєму подарунку, сувенірному мідному глечику. Вона і моєму поверненню, здається, не зраділа. Щойно я завалився в кімнату, жбурнув сумку на підлогу, як вона відразу заквапилась, почала кудись збиратися, скинула хатній халат і почала товстезними стегнами влазити в блакитні ізраїльські джинси. Глечик взяла, покрутила в руках і поставила на стіл. «Буду ввечері», – сказала вона і пішла. Залишившись на самоті, я зауважив, що запах у кімнаті змінився.
Він ніби став молодшим і дешевшим водночас. Антикварна, трішки аристократична затхлість, в якій вгадувалися нотки нафталіну і запах старої шкіри, що йшов, мабуть, з тахти, поступилася, здала свої позиції. Я обійшов кімнату і відразу ж виявив джерела цієї новизни. Балончик з освіжувачем повітря лаванда і одеколон в рожевому флаконі з якимось французьким написом на етикеточці. Все як у кішок, спало мені на думку. Нова розмітка території. Поки я смажив собі картоплю, на комунальну кухню зазирнув сусід, який колись розношував туфлі покійного старого. «Не варто було тобі її пускати», – прошепотів він довірливо. «Вона до себе мужика водить». Я обернувся до нього. Дивився на півприкритий майкою торс, на кінчик незрозумілого татуювання, на спортивні штани з відвислими колінами. Дивився і не знав, як реагувати мені на цю новину. А мужик хоч молодий, нарешті вилізло з мене. Середніх літ. І що, тут ночував? Сусід скорботно кивнув головою. Я розберуся, пообіцяв я сусідові. Поки їв у кімнаті картоплю, думав про те, що, мабуть, і всі інші сусіди переживають через мирну невірність і чекають розвитку подій. Особливо зараз, коли справжній, на їхній розсуд чоловік повернувся з відпустки. Попоївши, я перевірив ліжко. Ніяких особливих слідів на простирадлі не було. Ввечері, коли Мира повернулася додому, я запитав її про того чолов'ягу, якого запеленгували сусіди. «А тобі яке до цього діло?» – дуже здивувалася вона. «Нам і так уже час розлучатися. З пропискою все залагодили, тож уперед». «Ти ж мене зрозумій, я не проти твого особистого життя», – почав я здавати позиції. «Просто їм». Я кивнув на двері, що виходили в загальний комунальний коридор. Це незрозуміло. «Чоловіки – це прихоже-відхоже, а жінки – вічне», – промовила Мира з майже зарозумілою посмішкою на обличчі. «Знайди собі нормальну жінку і ходи до неї, поки не набридне. А поки в мене немає іншої кімнати, давай домовимося. До мене будуть приходити, коли тебе не буде вдома. Тому ти попереджуй мене наперед». «Про свою відсутність?» «Ну так». «А випити не бажаєш?» – запитав я. На Мириному обличчі промайнуло щире здивування. «Це ж з якої радості?» «Відсвяткуємо майбутнє розлучення». «Ну, гаразд. Я миттю. Гастроном закрию через 20 хвилин. Що питимемо?» «Кагор і сосисок візьми, якщо є». Скандал, якого, вірогідно, так сподівалися сусіди, не відбувся. Після пляшки кагору і бутербродів з угорською салямі, сосисок у магазині не виявилося, ми лягли в ліжко з цілковитим усвідомленням нашої взаємної незалежності. Трішки пововтузилися і, відвернувшись одне від одного, позасипали. Розділ 191. Київ, 15 січня 2005 року. Вночі я прокидався кілька разів, виходив із свого кабінетика, перетвореного на спальню, і зазирав у нашу спільну спальню, де на великому ліжку, розкинувши у вісні руки, спала Світлана. Спала на спині, личком догори. Подушка лежала з краю, її ніби відштовхнули через непотрібність. «Я до тебе повернусь», – міркую я, зазираючи до Світлани, мабуть, у четверте за цю ніч. Ніч уже майже скінчилася. Пізній зимовий ранок приходить не зі світанком, а з дзижчанням машин внизу на бульварі.
Самого дзижчання не чути, якщо квартирки зачинені, але в моєму кабінеті квартирка завжди відчинена навстіж. Мені тут бракує холоду і кисню. Тепла пухова ковдра прогріває тіло аж до спеки, а голова на свіжому повітрі, до якого постійно домішуються розмаїті звуки з вулиці. Я вже не лягаю, тільки зав'язую на вузол пас свого халата і йду на кухню. Перераховую долари, зняті вчора з банківського рахунку. 12 тисяч. 2 пачки по 50 і 1 по 20. Новенькі, ніби їх тут і друкували. О 8 ранку телефоную Кнутишеві. Він призначає мені зустріч опівдні в японському ресторанчику «Кампай» на Саксаганського. «Ви знаєте, де це?» – запитує він. «Знайду», – відповідаю я. Рівно опівдні Віктор Андрійович підвозить мене до «Кампаю». «Забереш мене звідси через півгодини», – наказую я, виходячи з Мерса. Він діловито киває. Спеціалісти з мікроочищення вже всередині. Я присідаю до нього за стіл. «Тут чудово готують», – каже він мені довірливо. На ньому твідовий піджак із фірмовими шкіряними латками на ліктях, щоб не протиралися. Під піджаком чорний сведр гольф. Я переглядаю меню. Вибираю собі японський супчик і кілька різних суші. Лікар замовляє суші з ікрою і лососем. «Як процес?» – цікавлюся я. «Відмінно», – впевнено відповідає лікар Кнутиш. «Ще один перегін, і ми отримаємо справжній рафінад». «Який рафінад?» «Сперморафінад». Він понижує голос і озирається на молоду пару, що сидить за сусіднім столиком. «Відрафіновану сперму. Чистішої і здоровішої не буває». Я погоджуюся. У моїй голові швидко відбувається змістове об'єднання слова «рафінад», яке для мене завжди означало цукор, зі словом «сперма», яке, в принципі, нічого конкретного для мене раніше, до виникнення проблеми, не означало. Підіймаю з підлоги дипломат, на колінах відкриваю його і викладаю на стіл 3 тугих конверти. Лікар Кнутиш уважно дивиться на конверти, потім підводить погляд на мене, і я розумію, що в його мозку виникає необхідність сказати мені щось важливе. «Я вам повідомлю відразу, коли все буде доведено до кінця. Потім ми зможемо рафінад заморозити або просто охолодити, але було б краще, якби ви відразу змогли б застосувати його для діла. Але перед цим обов'язково треба підготувати свою дружину. Сама процедура – річ малоприємна». Він промовляє це звичайним голосом, спокійно, діловито. Я у захваті від його інтонації, від слів, які він добирає. «Добре», – кажу я і пересуваю конверти на його бік стола. Він розпихає конверти по внутрішніх кишенях твідового піджака. Нам підносять замовлену їжу і дерев'яні палички. І ми просто обідаємо. «Вас чекають в історичному музеї», – нагадує мені Віктор Андрійович, щойно я займаю своє місце на задньому сидінні авто. Директор музею просив приїхати до 12:30. «Зачекає», – відповідаю я. Виїжджаємо на Велику Васильківську, праворуч залишається завалений на магазин «Адідас» житловий будинок. Я зовсім не хочу в цей музей, але завдання я отримав від самого шефа – підшукати картину розміром 2 метри на 1,60 м, дорогу і в хорошому стані. «Цікаво», – розмірковую я, – «звідки такі точні розміри? Там що, шпалери порвалися? Чи на стіні пляма з'явилася? Було б добре, якби я розумівся на живописі, адже я не відрізню прекрасне від гарного. Вірніше, те, що гарне, зрозумію, коли побачу. Якщо воно відповідає моєму смаку. А от
оцінити по-справжньому, зрозуміти цінність – це вже навряд чи. Та й директор музею, Жук, ніколи справді коштовної картини не віддасть. Буде намагатися, мабуть, яку-небудь муру всунути. Розділ 192. Карпати. Лютий 2016 року. Понеділок. Від сьогоднішнього ранку моє життя в карпатському ув'язненні помітно полегшилося. З мене скинули бронежилет, і цей факт відразу відбився на моєму самопочутті. На якусь мить я став легшим за повітря. Мені здавалося, що варто лише підстрибнути, і я зависну над підлогою, вкритою дешевим коричневим килимом. Я зможу підлетіти до дешевих фотографічних вікон, за якими вже другий місяць одні й ті самі, від яких вже мулько очам, укриті сніжними рукавами сосни і ялини. Ми підсилили блокування кімнати і коридору, пояснює Світлов, тримаючи в руках скинутий з мене бронежилет. На його обличчі здивування. Він, ймовірно, і не уявляв, скільки може важити така ось душогрійка. Він опускає жилет на стіл, сам присідає. А я помічаю, що біля ніжки письмового стола стоїть дипломат. Я навіть не помітив, коли цей дипломат тут з'явився. Відразу мені на думку спадає невдалий замах на життя Гітлера, коли портфель з вибухівкою опинився біля занадто товстої ніжки дубового стола. «Це твій?» – запитує Світлова. Генерал опускає погляд. Я з миттєвою реакцією його губ, що посміялися зі своєї розгубленості чи втоми, розумію – це дипломат Світлова. Він розкриває дипломат у себе на колінах і першим ділом виставляє на стіл пляшку Аберлора. Мій погляд зупиняється на незвичного вигляду синій акцизній марці. Я нахиляюся вперед усім тілом і роздивляюся її. Від угорської усної зазвичай шумить у голові, від угорської письмової гряботить у очах. «То це ти їздив у Будапешт?» – запитую. «Так», – відповідає Світлов. «Тут недалеко. Розповідай». «Усе чудово», – знизу він плечима. Їй заплатили 100 тисяч євро. У цю суму входила плівка, і якщо виникне така необхідність, докладне інтерв'ю для жовтої преси нібито від вашої колишньої коханки. «Що ж тут чудового?» – дивуюся я. «Чудово те, що вона нам усе розповіла. На її слід вийшов наш колишній колега, який її тоді контролював. Він зараз на Казимира працює. Зрозуміло, що це його ідея. Адже про плівку він знав. А Ніла сиділа без грошей. Сама в малесенькій квартирці. Як вона зараз виглядає? Майже так само, як на фотографіях. Я маю на увазі обличчя. Далі, прошу я. Чомусь доля Ніли мене дуже зацікавила. Тим більше, що її відкопали як таємну зброю проти мене. У Будапешті вона 3-й рік вийшла заміж за нового українця. Він узяв величезний кредит і втік в Угорщину. Придбав їй там цю квартирку і зник. Вона підробляє там у колишніх наших нянею або покоївкою. Дуже зраділа нашій зустрічі, про вас розпитувала. Що розпитувала? Цікавилася, чи не погладшали ви, чи не одружилися, скільки дітей? Я важко зітхнув. Згадав доньку Валі та Дмитра, Лізу, якій тепер, мабуть, років 12. Згадав сад Льюіса Керрола і 2 троянди з іменами Віра і Олег. Згадав своє життя, яке раніше було багатше, і на справжні трагедії, і на справжнє щастя. Що ти їй сказав? Сказав, що ви дуже самотні, мешкаєте у маленькій кімнатці, переживаєте за майбутнє країни і намагаєтесь втримати її від непродуманого кроку, який може стати для неї кроком у провалля. Ми її переселили і забезпечили грошима.
Вона зараз в іншому містечку, неподалік від Будапешта, і вона готова робити те, що ми їй накажемо. Це добре, кивнув я. Зайдеш за півгодинки, я хочу побути на самоті. Святлов усе зрозумів, прохопив свій дипломат і вийшов. Звична тиша кімнати налаштовувала мене на жалість до самого себе. Присів до столу, витяг фотографії Ніли. Я, напевно, не бачив її, коли фотографував. Я просто натискав на кнопку фотоапарата, не звертаючи уваги на надзвичайну красу її тіла. Чому я не вдивлявся в неї уважніше? Я був засліплений Світланою. Я був настільки щасливий, що інших жінок, хай би вони хоч як переді мною не поводились, не існувало. Тільки зараз я міг оцінити її риси, її груди, її ясний погляд і сміливу, зухвалу еротичну позу. Можливо, моя сьогоднішня самотність і вік, підійшовши до межі, за якою підтримувати своє тіло бадьорим стає дедалі важче, загострили мій погляд. Може, тільки зараз я зможу оцінити те, чого не зумів оцінити, будучи молодшим. Вірогідно, що так. Розбіжність між її красою і часом моєї свободи. Розбіжність між часом її бажання і часом моєї, перепрошую, скажімо, просто хтивості. Я відкрив пляшку віскі Аберлор, налив собі в келих, ковтнув, не зводячи погляду з роздрукованих на принтері фотографій Ніли. Принаймні, ти така ж гарна, на обличчі, подумав я, нахиляючись до фотографій. Розділ 193. Київ, липень 1992 року. Субота. Свідоцтво про розлучення привабливіше на вигляд та приємніше на дотик, ніж свідоцтво про одруження. Вперше після розлучення зі Світланою я цього не відчув. Тоді все було наче насправді. І похмуре весільне застілля в ресторані Дубки, і записка від Світлани про необхідність розлучення, і саме розлучення, здійснене без моєї фізичної участі і присутності. Зараз, навпаки, серце співало про свободу, хоча ніхто на мою свободу і не засіхав. Але печатка в паспорті була справжньою, і вона, можна сказати, неприємно свербіла, як укус комара чи блохи. Зараз її відмінили іншою печаткою. Сверблячка минулась. Виникло бажання відсвяткувати цю справу. І я попрямував до магазину, куди мене вже кілька разів по-доброму посилала Віра. Витратив 500 баксів і перетворився на хлопчика з обкладинки кольорового угорського журналу. На американський чи французький журнал я ще не тягнув. Але витрачені долари додали мені упевненості, і я відразу ж зателефонував Вірі на роботу і запросив її в бар. На мій подив, вона погодилася. Ми зустрілися ввечері і спільними зусиллями, вибравши симпатичний бар на Подолі, зависли там до першої ночі, до початку стрип-програми. Стриптиз не цікавив Віру. До того ж, після десятка келихів мартіні вона почала позіхати. Яскраве зоряне небо додавало нам мінімум бадьорості, необхідної для того, щоб пішки піднятися Володимирським узвозом. Час від часу ми зупинялись і обнімалися, облизуючи одне одного поцілунками, як підлітки. І я, мов підліток, не мав куди повести налаштовано залишитися зі мною до ранку Віру. Вештатися з нею вулицями порожнього міста було безглуздо. До того ж, вона з кожним кроком погойдувалась. Я взяв біля готелю Дніпро таксі і відвіз її додому, на Печерськ. Таксист витрусив з мене $10, а коли я запротестував, відповів: «Не будь жлобом, он твій піджак коштує половину моєї машини». Я не став з ним сперечатися.
віддав зелену десятку, а додому пішов пішки. До речі, мій піджак коштував 180 баксів, тож у кращому випадку він тягнув на чверть його старої «Волги». Розділ 194. Київ, 16 січня 2005 року. Цей козак з булавою снився мені навіть вночі. А тепер я п'ю каву на кухні, милуючись містом, яке вкрите снігом, з висоти 13-го поверху, і думаю, мені ж не сказали, як має висіти картина, горизонтально чи вертикально. Мені лише дали розміри – 2 на 1,60 м. Картину директор мені встромив вертикально. В себе вдома я такої б не почепив, але для робочого кабінету досить непогано. Грізний козак з булавою у руці дивиться досить люто кудись у бік. У будь-якому випадку це дуже патріотична картина. У зв'язку з тим прем'єр, який ще гірше за мене розуміється на мистецтві, заперечувати не повинен. Адже для нього головне – розміри, та вираз обличчя в козака такий, який завжди буває у прем'єра. Цікаво було б знати, на яку стінку він збирається її повісити. Добре, якби почепив так, щоб козак дивився на кожного, хто зайде в кабінет. Ефект був би ще той – подвійний погляд, щось на кшталт стереовідео. А за вікном сипле сніг. Світлана спить. Я оглядаюся на прочинені кухонні двері, потім проводжу поглядом по кухні та бачу на плоскій хромованій половині мийки 2 коньячні келихи з відбитками різної помади. Підводжусь, відчиняю дверцята тумбочки під мийкою, бачу у відерці для сміття 2 порожні пляшечки від коньяку «Коктебель». Коли вони встигли? Пригадую минулий вечір, і тут мене ніби підкидає. Я ж прийшов додому десь опівночі. До 11:30 сидів на роботі в очікуванні якогось дуже важливого дзвінка з-за кордону. Шеф так і наказав: сиди, поки не дочекаєшся дзвінка. Я клював носом, а коли очуняв та поглянув на годинник, який показував 11:45, викликав машину і помчав додому. У квартирі було тихо, коли я увійшов. Я виходжу з кухні, тихенько зазираю в нашу спальню і бачу, що Світлана знову спить, обійнявшись із Жанною. Жанні, мабуть, було цієї ночі жарко. Її повернуте до мене і до Світлани обличчя лежить на подушці, але ковдра відкинута і прикриває лише сідниці. Красива спина і маленькі акуратні груди викликають у мене дивну цікавість. Вірніше, я просто відзначаю цю красу, якби на потім, а думаю зовсім про інше. Думаю про те, що я зовсім не потрібний Світлані, принаймні зараз. Їй потрібна жінка, яка зрозуміє її краще, ніж будь-який самець, нехай навіть найкмітливіший. Вона ж переживає через смерть малюків. Це переживання, напевно, фізіологічне, на рівні інстинкту. Це ми, чоловіки, створіння раціональні до корисливості. Підтвердити це можу я своїми нещодавніми діями. І тим, що приховую від Світлани результати своїх аналізів, і тим фактом, що я погодився на рафінування своєї сперми заради народження здорової дитини. Я повертаюсь на кухню, допиваю каву. Потім одягаюся і виходжу. Машина вже стоїть біля під'їзду, але Віктор Андрійович якийсь нерадісний, він занурений в себе глибше, ніж зазвичай. Щойно я зачиняю дверцята, він запускає двигун, і машина рухається. Кілька разів він кидає на мене занепокоєні погляди. «Якісь проблеми?» – питаю я. Він киває. «Ваш закордонний паспорт на роботі?» – цікавиться несподівано Віктор Андрійович.
Так, а що, потрібно кудись летіти? Не знаю, мене просто попросили сказати вам, щоб ви його взяли. Хто попросив? Дзвонила шефова секретарка Лілія Павлівна. Вона більше нічого не казала? Ні. Далі ми їдемо мовчки. Я намагаюся згадати, чи чув я які-небудь розмови про поїздку за кордон. Здається, ні. У січні не заведено посилати делегації. Та нічого, заспокоюю себе я. Головне, щоб не в Монголію. Розділ 195. Карпати. Лютий 2016 року. Середа. Потрібно терміново реагувати. Львович схвильований. Він розклав на столі кілька газет. На верхній заголовок повідомляв: колишній президент захопився еротикою. Далі йшлося про те, що календар з еротичними фотографіями, який зняв колишній президент, побив усі рекорди з продажу – понад 2 мільйони примірників. Світлов стояв поруч. Він стежив за моєю реакцією. «Може, подати в суд?» – запитав я, дивлячись на своїх головних помічників. «Адже ці фотографії мої, а їх використовують без моєї згоди». «Можна, але потім», – різко обірвав Світлов. «Зараз вам потрібно змінити свій імідж, інакше до виборів у електорату в голові буде тіло Ніли, а не ваше обличчя. Вам необхідно підготуватися до прийняття важливого рішення». Я швидко обернувся до Світлова. Останнім часом я тільки те й робив, що приймав серйозні рішення. Ми майже вийшли на слід пульта дистанційного керування вашим серцем. А це означає, що згодом ви зможете повернутися в Київ і нічого не боятися. Але Казимир розкрутив справу з фотографіями сильніше, ніж ми гадали. «То що ти пропонуєш?» – запитав я досить різко. «Мені самому сфотографуватися голим для плейбою чи щось таке?» «Це погана ідея». Світлов плямкнув губами та поглянув на Львовича, ніби до цієї миті той мав би підключитися до розмови, як важка артилерія до піхотної атаки. «Ми вважаємо, що вам потрібно одружитися», – неголосно починає Коля Львович. «З ким?» – моє здивування від почутого вибухнуло сміхом. «З Нілою», – вкидає своїх 5 копійок генерал Світлов. «Вона хороша, красива жінка. Буде надійною дружиною президента. Може ручатися». «Ручатися за мою майбутню жінку? Але це ще не все». Коля Львович набрав для сміливості повні легені повітря. «Вибори призначені на 8 березня. Цього ж дня має відбутися ваше вінчання. Ніла має бути відрекомендована для країни як ваша багаторічна коханка, яка вже має від вас дорослу дитину. Але на мить вінчання вона має бути знову вагітною», – додає Світлов. Від зображеної Світловим і Львовичем картинки мого власного життя мені замиготіло в очах, і я замружився. Права рука стислася в кулак. Дуже закортіло врізати Колі Львовичу в рило. Але Львович, старий покидьок, ніби відчуваючи на відстані мої бажання, схопився за пляшку Аберлору, яка вже 3-й день стовбичила на столі, і почав розливати віскі по склянках. «Нам потрібно терміново вирішити», – заторохкотів він нервово, намагаючись одночасно дивитися мені у вічі та у склянки, які він наповнював. «Якщо ви погодитесь, ми вже виграли». «Ніла згодна», – прохрипів тремтячим голосом Світлов, також обережно зазираючи мені у вічі. «Ніла згодна», – повторив я. Залишилось запитати лише мене. Єхидно тиснув я. «Ви знаєте, що мій перший шлюб був через вагітність?» Переводячи погляд зі Світлова на Львовича. «Ви знаєте, чим він закінчився?» «Знаємо», – спокійно відповів Світлов.
Але цей шлюб буде через вагітність країни. Не буває мертвонароджених президентів. Біля труни Мітерана стояли дружина, коханка і улюблена народжена поза законом донька. А ви матимете все за законом ще за життя. А ви прорахували дії Казимира? Він що, буде спокійно спостерігати за здійсненням вашого плану? Він уже має серйозну роботу, посміхнувся Світлов. Ми дали витік інформації про те, що він тримає вас у заручниках десь у Карпатах. До того ж, розпустили плітки про те, що це може бути якось пов'язано зі зникненням кількох російських вищих держслужбовців. Зараз він мусить кинути всі свої сили на нейтралізацію цих чуток і версій. Так, але тоді він почне шукати мене, і ви йому натякнули де. Та ж він не дурень, він не буде шукати вас там, де йому підказали. Світлов узяв склянку з віскі. Скажіть, Сергію Павловичу, заради Бога, заради України, скажіть, ви згодні? Склянка у моїй руці тремтіла. Маленьке жовто-коричневе море віскі плюскотіло в ньому, лижучи хвилями прямовисні прозорі скляні береги. Я притулив краєчок склянки до нижньої губи. В ніс вдарило знайомим улюбленим запахом. Усе моє тіло і мозок напружились з тієї миті. Вперше я відчув справжню, найвищою мірою чоловічу відповідальність за рішення, яке я мушу прийняти. Мій погляд ковзнув униз на чорно-білі роздруки фотографії Ніли і спинився на них твердо, наче був якорем великого корабля, котрий нарешті досяг дна. Згоден, витиснув я з себе, не підіймаючи очей на Світлова і Львовича, котрі сиділи навпроти мене. Я почув, як вони випили одним подихом, знервовано і водночас із великою полегкістю. Хвилин 5 у кімнаті панувала тиша. «Ти щось там казав про дорослу доньку?» Допивши свій віскі, я поглянув генералові у вічі. «Так, я мав на увазі вашу доньку Лізу, яка зараз в Америці. Їй доведеться повернутися, хоча б на деякий час». «Ліза?» – повторив я, і на моїх очах виступили всупереч моєму бажанню сльози. Я не бачив її стільки років. Світлов і Львович перезирнулись і підвелися на ноги. «Ми зайдемо трішки пізніше», – тихенько промовив Львович. Через сльози в очах два нечіткі розпливчасті силуети вийшли в розмиті прочинені двері. Двері за ними зачинилися. Може, я був просто п'яний? Може, нерви мої вже не витримували цього ув'язнення? Може, я справді відчув свою провину перед Лізою, перед єдиним паростком мого практично зниклого з лиця землі сімейного кола, мого роду. Розділ 196. Київ. Серпень 1992 року. Чоловіки – прихоже і відхоже, а жінки – вічне. Це Мира сказала мені сама, а зараз своїми діями доводить мені протилежне. Її хлопець влаштувався на роботу в кочегарку при лікарні. Працює добу через 3, і я легко орієнтуюся в його трудовому графіку. А в кочегарці є й диван, і столик, і навіть маленький холодильник Морозко. Мабуть, там досить місця для фальсифікації щасливого сімейного життя. Принаймні, Мира тепер теж чергує там добу через 3. Я ж сподіваюся, що вона не відволікає свого кочегара від виконання службових обов'язків. Якщо бути відвертим, мені дуже важко уявити собі роботу кочегара в серпні, коли на дворі температура 33 градуси вище нуля, а в будь-якому приміщенні 25 і також з плюсом. Може, він просто підігріває воду для умивальників?
Та хай би що він там грів, а Мира повертається додому після цих чергувань щаслива і радісна. І що найдивніше, одразу лягає спати. Я нарешті повідомив маму про розлучення. Гадав, що вона сприйме цю новину спокійно, а вона засмутилася. «Слухай, ти ж із самого початку знала, що все це фікція?» – щиро здивувався я. «Половина подій у житті починається з того, що ти називаєш фікцією, а стає нормальною життєвою правдою, реальністю. Бо існує таке поняття, як відповідальність дорослої людини за свої вчинки». «Ти це чого?» Я ще більше здивувався. «Може, тобі варто пожити в гостях у Дмитра? Там з тобою відразу погодяться». Ця позавчорашня розмова, як і очікувалося, скінчилася сльозами і докорами, і погрозами з розряду «Постривай, будуть у тебе діти, тоді зрозумієш». Я не став відповідати на докори, не було найменшого бажання. Лише жалість до зацикленої на якихось абсурдних ідеях постарілої матері. Може, це початок старечого маразму? Спало мені на думку. Але я знав, що маразм – явище більш характерне для чоловіків, ніж для жінок. І списав все це на притуплення розуму в зв'язку з припиненням дії радянської моралі. Адже зараз взагалі будь-яка мораль відсутня. Мораль зникла майже одночасно зі зникненням радянського карбованця. Зараз скрізь долари, а я з дитинства пам'ятаю, що там, де долари, немає ні моралі, ні справедливості. Загалом, мій щомісячний конверт на роботі потовстішав до 600 баксів. Та й дійсно, я змінився. Мені зараз спокійніше, я стаю добрішим до близьких і навколишніх. Он мама ще й не знає, що я збираюся придбати їй мікрохвилівку за $100. І Дмитрові що-небудь куплю, і Вірунці, хоча далі п'яних поцілунків у нас із нею справи поки що не посувалися. Використовувати Мирині чергування для того, щоб приводити сюди цю яскраву цукерочку, переповнену запахами минулого комуналку, в мене немає ні найменшого бажання. Та й вона, як це не дивно, виявилася дівчинкою доброго виховання. І щебече, що ще не підготувала своїх батьків до того, щоб привести до себе додому чоловіка. І все це в 20 з лишком років. Розділ 197. Повітряний простір. 16 січня 2005 року. Літак вилетів із Борисполя о 15:00. Вже 10 по 4. «Можливо, що-небудь з'їсте?» – нахиляється наді мною стюардеса білявка. «Ні», – хитаю головою. «Дайте ще віскі». Вона підходить до бару на коліщатах. Я в неї, у стюардеси сьогодні сам. Сам на весь бізнес-клас. Вона бачить мій стан. Стюардеси – чудові психологи. Знають, кого пожаліти, кого приструнити. Мене треба жаліти. В мене очі розболілися від жалю до самого себе. Мене всього трусить, щойно я замислююся, уявляю собі, як це все відбулося. Вранці мене біля кабінету чекав полковник Світлов. Обличчя з кам'яним виразом, але очі проникливі, живі. Він привітався зі мною, кивнувши головою. Зайшов за мною слідом, а потім відразу доповів новину тихим вібруючим голосом. «У вас нещастя, Сергію Павловичу. Ваш брат Дмитро і його дружина стрибнули у провалля. Самогубство». Мене заціпило. У роті пересохло. В голові якийсь глухий дзвін. Я тупо дивлюсь на нього, а вимовити щонебудь не можу. Губи застигли, їх ніби судомою звело. І в горлі якийсь клубок застряг. Холодний, мов шматок льоду.
Я намагаюся цей клубок донизу проштовхнути. Нічого не виходить, а він терпляче чекає. Нарешті грудка льоду провалюється усередину, глибоко всередину, туди, де вона вже не заважає розмовляти. Як? Чому? Вириваються з мене звільнені від шокової судоми слова. Ви мусите летіти. Вас зустрінуть із посольства, усе пояснять. Нікому не розповідайте про це. Принаймні зараз. Розумієте, така новина, ставши публічною, не прикрасить ні нас, ні вас, ні тим більше Україну. В самій Швейцарії місцева влада пішла нам назустріч, і є можливість цю трагедію не випустити на бульварний рівень. Я погоджуюся і дивуюся, наскільки чітко і зрозуміло все пояснює полковник Світлов. Ваш квиток привезуть вам через півгодини. Рейс на 15:00. Посольство надасть необхідну допомогу. А дитина? Раптом запитую я, згадавши про Лізу, доньку Дмитра та Валі. Що з нею? Що? Жива. Зараз у лікарні. Це також частина проблеми, яку потрібно буде вирішити відповідно до швейцарських законів і наших інтересів. Він вийшов швидко і дуже тихо. Я не почув жодного його кроку, дивлячись йому вслід. Так, мабуть, ходять ангели. Залишившись у кабінеті на самоті, я мордувався із запитанням, яке виникло в мене відразу після того, як пішов Світлов. Чому Ліза в лікарні? Значить, із нею все ж таки щось сталося. Це питання я ставив собі і зараз у літаку. «Ще льоду, будь ласка», – попросив я в стюардеси, простягаючи широку склянку для віскі. Вона підійшла, здивовано зазирнула в порожню склянку і перепитала: «Віскі з льодом?» Я теж зазирнув у склянку в руці та зрозумів, що важко правильно висловлювати свої бажання, коли голова забита зовсім іншим. Так, віскі і багато льоду. Розділ 198. Карпати. Лютий 2016 року. Четвер. Уранці в кімнату постукали. Я попросив зачекати. Підвівся з ліжка, вдягнувся. Гадав, хто ж це стукає в незачинені двері? Може, генерал Філін? Здається, тільки він поводиться так, як і раніше, до всіх цих потрясінь. Львович і Світлов заходили майже завжди не стукаючи, або стукали, одночасно відчиняючи двері. «Можна!» – крикнув я, сідаючи за робочий стіл. Увійшов генерал Світлов. Я відразу зауважив його начищені черевики. Лише потім помітив у його руках звичайний конверт. «Пошта?» – запитав я його. Він багатозначно кивнув. Присів біля іншого боку стола. Конверт виявився підписаним і недбало розкритим. Президенту С.П. Буніну. Було охайно виведено жіночою рукою. «Шановний Сергію», – прочитав я, і мій погляд відразу побіг униз до підпису. Дуже вже кортіло дізнатися, хто це собі дозволяє так до мене безцеремонно звертатися. Підпис із завитками, який неможливо було прочитати, мало про що мені говорив, і я повернувся до початку послання. Я розумію, що граюся з вогнем. Вірніше, гралася до кінця минулого року. Тепер мені добре, і я хочу, щоб це добре тривало якомога довше. Тому і відкупляюся від тебе інформацією, яка тобі дуже допоможе. Може, навіть урятує тобі життя. А в обмін прошу тебе забути про мене і наказати всім своїм службам і служникам зробити те ж саме. Я залишаюся в Криму з коханою людиною. А тобі раджу знайти хірурга Мінусенка з жовтневої лікарні і добряче потрусити його. Він, якщо його добряче налякати,
може тобі багато чого розповісти про твоє нове серце. До речі, контракт я розірвала. Його більше не існує. Він був мені потрібен до першого кохання. Як зв'язок із щасливим минулим. Зараз, коли в мене вже є це кохання, я вирішила забути все, що було, і всіх, хто був. «Звідки це?» – запитав я у Світлова, який терпляче очікував, поки я закінчу читати. «Від Майї Войцехівської, з Криму. Я бачу. Чому лист розкритий? Щоб не виявилося сибірки чи ще якої-небудь зарази», – спокійно пояснив генерал. «Ну, а що з цим Мінусенком? Знайшли?» «Звичайно, знайшли. І що він вам розповів?» «Він нічого не розповідав. Він віддав нам ось це». Світлов виклав з кишені маленький пультик, більше схожий на вимикач-вмикач центрального замка машини. «Це ваш власний вимикач». Я узяв у руки чорну штуковину з 2 кнопками, потримав її на долоні. «Що, просто так узяв і віддав?» «Ну, не зовсім просто», – сміхнувся Світлов. «Зате розповів дуже кумедну річ. Цей вимикач у нього придбали люди Казимира за величезну квартиру в будинку на Софійському майдані. Він, щоправда, помилково віддав їм таку ж саму чорну штучку, але тільки від своєї Ауді. Зараз вони можуть без проблем поцупити його стареньку, але не можуть вимкнути вас. Але нам доведеться якийсь час його охороняти». «І це ось тут?» Я намагався визначити вагу цієї штучки, піднявши її на долоні. «Ось тут моя свобода і життя», – додав генерал. «Зате ми можемо починати діяти рішучіше». «Дій», – я поглянув з вдячністю на Світлова. «Я радий, що не помилився в тобі». Світлов підвівся, попрямував до дверей. Перед тим, як вийти, обернувся. «Вам треба добре виспатися. Завтра буде довгий важкий день і, мабуть, нервовий». Його погляд зупинився на моїй долоні, у якій я й досі тримав вимикач свого серця. «Може, віддасте на зберігання?» – обережно запитав Світлов. Я заперечно похитав головою. Розділ 199. Київ, серпень 1992 року. «У мене буде дитина», – за сніданком заявила Мира. Ми сиділи за столом, як завжди. Моя тахта ще не була накрита пледом, її ліжко теж не було заслане. Я мало не вдавився яєчнею і відразу почав пригадувати, коли ми з нею вовтузились востаннє. Виникли неприємні підозри, але вона їх швидко розвіяла. «Ми з Вітею за кілька днів розписуємося», – продовжувала вона. «І що, будете справляти весілля?» «Маленьке, тільки для його друзів». «Тут?» «Ні, під час його чергування у кочегарці». «Мене запросиш?» «Якщо він не буде проти». Я розуміючи кивнув. «Як ти поставишся до того, щоб його тут прописати?» – запитала вона після паузи, спрямовуючи на мене напружений погляд. «Тут?» – я замислився. «Скільки нас вже тут прописано? Ти, я, твоя мама?» «Он, бачиш, уже навіть немає значення скільки. О, до того ж ще потім приєднається твоя дитина, і всього буде 5. Мої підрахунки перервав істеричний сміх. «Сюди стількох не пропишуть. За $50 сюди пропишуть ще 2 бабусь і 3 єврейських дідусів», – поблажливо, ніби розмовляючи з дурником, промовила вона. «Прописуй, кого хочеш», – махнув я рукою.
Через півгодини вона пішла, а я залишився сидіти за столом і почав жалкувати про сказані мною останні слова, бо мій куток у цій квартирі міг би зменшитись від 7 метрів до 4. І що мені тоді залишиться робити? Повертатися до мами? Ні. Потрібно шукати інший вихід. Увечері, після робочого дня, я зателефонував до отця Василія і запропонував зустрітися. Він радо погодився. Ми домовилися про вечірнє купання. Спускаючись до Олександрівської колони, я думав про Віру. Думав, що треба післязавтра, у суботу, запросити її на пляж, на Труханів або в гідропарк. Отець Василій уже чекав мене внизу. Бадьорим кроком ми перейшли через пішохідний міст, поплавали в Дніпрі. Повітря вже було не дуже розпечене, але пісок на пляжі все ще тримав у собі енергію минулого дня. І ми лежали на піску без різних там підстилок. Я розповів батюшці про Миру, її вагітність і весілля, про прописку. «Мирська суєта», – махнув він рукою, – «і ця кімната дріб'язкова. Легко прийшла, легко й піде. Скажемо так, ти зберіг її для близьких старого. Він вдячний тобі з неба». Я не знав, що сказати. Я очікував почути слушну пораду, а не вислуховувати проповідь. «Ходімо до нього», – запропонував отець Василій. На той час ми вже обсохли. На місці землянки не виявилося ні могили, ні пам'ятника. Ми зупинилися на галявині, що була вщерть вкрита слідами трактора. Могилку стерли з лиця землі так само, як і колись землянку. Коли я побачив цю рукотворну порожнечу, мені закололо серце. І справді, всі ці проблеми з прописками і Мирою виявилися дріб'язковими і недостойними. Якщо ось так легко можна зрівняти з землею могилу людини, тим самим стерши пам'ять про неї, то чи варто переживати про себе, живого? Ну, буде в мене 4 квадратні метри. На небіжчика розраховано 2 квадратні метри, та й ті можуть забрати. Ось таким чином, трактором або бульдозером. «Треба сказати Мирі та її мамі», – скорботно вимовив я. «Бачиш», – басом сказав отець Василій, – «людина – дуже рідкісна сволота. І ніяка релігія її, як вид, не порятує. Рятувати потрібно таких, як ти, близьких за духом, тих, хто шукає підтримки, всіх інших – нахер з Ноєвого ковчега». Уперше я почув від батюшки вульгарне слово, і пролунало воно настільки впевнено, що ніякого протесту всередині мене не викликало. Я подумки повторив слова отця, а потім подумав, що слова отця Василія виявилися співзвучні з моїми нещодавніми роздумами. Рятувати потрібно близьких. І я вирішив завтра ж придбати мамі микрохвилівку, а Дмитрові які-небудь книжки. Зараз він захопився історією і під час нашого останнього візиту вилив на мене силу селенну фактів із життя маршала Жукова. Візьму-но я, пошукаю йому біографію маршала Будьонного. Розділ 200. Швейцарія. 16 січня 2005 року. В аеропорту мене зустрів водій посольства. Поселив мене в готелі «Флорхоф» і поїхав до ранку. Він був небагатослівним, та й я не вирізнявся зараз красномовством. За вікном готельного номера періщить дощ. Назва готелю «Флорхоф» означає «квіткове подвір'я». Але подвір'я зараз перенесли до невеликого холу.
суцільна зелень. Правду кажучи, і сам невеликий триповерховий готель, розташований на подвір'ї, відгородженому від вузької вулички живоплотом голих кущів. От якби земля була бодай трохи вкрита снігом, було б набагато красивіше. А так, усі ці калюжі, відбиваючи жовте світло вуличних ліхтарів, навівали нудьгу, осінню нудьгу. Завтра посольська машина відвезе мене спочатку в Берн, де хтось із посольства хоче зі мною зустрітися. Потім цей самий хтось поїде зі мною в Лейкербат. Я не хочу думати про завтрашній день. Я взагалі ні про що не хочу думати. І спати не хочу. Я беру в холі готельну парасолю і йду поблукати містом. 5 хвилин під дощем, і я вже на площі з трамвайними зупинками та музеєм сучасного мистецтва. І нікого навколо, тільки трамваї, як пляшки, наповнені світлом, яскраво і дзвінко котяться вузькими рейками повз мене. Спускаюся до озера, там тихо і порожньо. Лише за прозорими стінками та вікнами кафе, ресторанчиків іде життя. Не кипить, не вирує, а саме йде. Вони обоє цілковиті шизофреники. Думаю я про брата і Валю. Створити сім'ю, народити здорову дитину і покінчити життя самогубством. Як це? Я, нормальна, здорова людина, цього не розумію. Через що? Навіщо? Про що вони думали? Переді мною різко відкриваються двері ресторану, вивалюється компанія молоді, на ходу вистрілюючи у небо парасолями-автоматами. Я шарахаюсь від них і їхніх парасоль. Зупиняюся. Встигаю помітити в дверях затишну середину бару і прямую туди, в тепло, сухість, в інший світ. У кишені пальто долари і кредитка. Я викладаю перед барменом і те, і інше. Той вибирає пальцем долари і вказує мені поглядом на полиці, заставлені пляшками. Ну от, думаю я, дощ я тут не перечекаю, але зігрітися зігріюся. Я вибираю американський віскі, бурбон. Цікаво, міркую я, присідаючи за столик поблизу вікна, по якому стікає дощова швейцарська зима. Я швидко нап'юся. Про всяк випадок кладу на стільницю пропуск до готелю, щоб принаймні знали, звідки до них завітав непередбачуваний навіть для самого себе клієнт. Розділ 201. Карпати. Лютий 2016 року. П'ятниця. Уночі я не спав. Що 15 хвилин бігав у туалет. У перервах притримував обома руками хворий живіт, сидячи на самому краєчку стільця. Лягати не було сенсу. В усьому винний, напевно, був тюремний кухар. Або в тушонки, яку він просто висипав у зварену картоплю, закінчився термін зберігання. В будь-якому випадку, вже під час вечері я відчув неприємний післясмак на язиці. Відразу після чаю щось закололо в животі. Потім я почав блювати. Я навіть не замислювався, чому цього вечора ніхто не склав мені за вечерю компанію. Ні Філін, ні Львович, ні сам Світлов. А рано вранці, за вікном, почалася стрілянина. Кулеметні черги. Я не злякався. Через отруєння мені було однаково, що діється навкруг, аби тільки шлях від мого стола до туалету був вільний. Але вже за 5 хвилин коридором затупотіли важкі чоботи чи черевики. До кімнати увірвалося кілька дужих бійців у камуфляжах і масках. Підхопили мене попід руки і мовчки потягли, вірніше, легко понесли коридором, мов пір'їнку. До них назустріч бігли інші.
теж у камуфляжах, і теж когось тягли. А я хотів у туалет. Хотів якомога швидше прикипіти задом до холодного унітазу, на якому не було навіть сидіння. Але ці люди несли мене повз двері, і я вже не розумів, де я і що зі мною. Потім до вух долинув гуркіт вертольотного двигуна. Мені дали пігулку і склянку води. І я відрубався, встигнувши помітити, як дедалі швидше і швидше крутиться м'ясорубка вертольотного гвинта. Також я помітив поруч інші вертольоти. «Ніяких запитань! Ніяких запитань!» – розбудив мене знайомий голос. Але цей голос не говорив, а кричав. Нервово, збуджено. Я розплющив очі і побачив кілька телекамер, спрямованих прямісінько мені в обличчя. Яскраве світло примусило замружитися, затулитися рукою. Повільно відживала моя голова. Вже почали з'являтися перші думки. Що зі мною? Де я? В полоні? Що діється? Але мені дали ще одну пігулку, і я полинув усередину свого тіла, занурився кудись на рівень зі шлунком, котрий вже заспокоївся, туди, де тепло і трохи мутно. «Поправте подушку», – долинуло звідкись згори. Це вже відбувалося пізніше, кілька годин по тому. Але я про це вже й не підозрював, поки мої очі не розплющились і не спробували відшукати точку опори для нестійкого мутного погляду. Цією точкою для мене стало чиєсь обличчя, яке зависло наді мною. Коли погляд відстоявся, сфокусувався, я упізнав Святлова. Його очі були червоними, припухлими. Я щось хотів був запитати, але він, помітивши ворушіння моїх губ, спинив мої зусилля рухом піднятої долоні і сказав: «Усе в нормі». Розділ 202. Київ. Серпень 1992 року. «Через тиждень летимо в Польщу», – весело повідомив мені вранці Жора Степанович. «Будемо готувати польсько-українську конференцію підприємців». «Надовго?» – поцікавився я. «3 дні. А в тебе що, якісь невідкладні справи?» «Ні». Жора Степанович прибрав веселість зі свого обличчя. Він людина прониклива, та й зрозуміти з мого голосу, що в мене не все гаразд, зумів би навіть глухий. «У чому річ?» – запитав Жора. «Квартирне питання», – зізнався я. «Моя колишня дружина завтра справляє весілля. Вона вагітна. В кімнаті доведеться прописувати її майбутнього чоловіка». «Що?» – він замислився. Просвердлив мене допитливим поглядом. Потім провів долонею по їжачку свого нещодавно обстриженого волосся. «Давай поки що будемо готуватися до Польщі, а як приїдемо, обміркуємо твоє квартирне питання». Його обіцянка збадьорила мене більше, ніж кава, приготовлена Вірою. А раптом він справді що-небудь вигадає. Вони, комсомольці 90-х, хлопці кмітливі і досі пам'ятають про взаємовиручку. Він уже залишив мій кабінетик, його каблуки відстукотіли коридорним паркетом у напрямку приймальні головного шефа. А я тепер сидів і міркував про те, що із 6 тут працюючих лише я один не підстригся коротко. Першою цю моду запровадила Віра. Точніше, вона була першою власницею короткої зачіски, коли я тут з'явився. І, звичайно, її їжачок був відносним. Моє волосся мало таку саму довжину, але не мало форми і було нечепурне, попри те, що я постійно мив його в комунальній ванні, засуваючи голову під довжелезний гусак крану.
І от я, перебравши у пам'ять усіх співпрацівників і самого шефа нашої асоціації підприємців, зрозумів, що всі, крім мене, недавно побували у перукарні і набули, можна сказати, спортивного і співзвучного з добою вигляду. І це мене стурбувало. Я попередив Віру, що вийду на годинку. Спустився 20-м тролейбусом на Хрещатик і зазирнув у перукарню чарівниця. Не виявивши черги, швидко зайняв вільне місце перед дзеркалом. За моєю спиною з'явилася 50-річна пані з фіолетовими кучерями. Вона задумливо оглядала мою потилицю. А я стежив за її відображенням у дзеркалі. «Що будемо робити?» – запитала вона. «Бобрик». Увійшовши в наш офіс, я натикнувся на шефа, який проводив якогось високопосадового відвідувача. Він на мить відволікся на мою нову зачіску, усміхнувся і промовив: «Відчуття єдиної команди – це найважливіше». Може, він продовжував розмову з відвідувачем, а може, оцінив моє бажання підстригтися під команду. Хай там що це було, та, сівшись за робочий стіл, я відчув вище згадане відчуття єдиної команди і, знявши слухавку, попросив Віру зайти до мене на хвилинку. Зараз для мене була важлива її реакція. Розділ 203. Швейцарія. 17 січня 2005 року. Через годину після від'їзду з дощового Цюріха ми в'їхали у вкриті снігом гори. Я дуже здивувався, побачивши в посольській машині іншого водія, але, як виявилося, вести мене в Лейкербат вирішив сам другий секретар посольства. Він відрекомендувався, але я встиг почути лише ім'я – Володимир. «А ви погано спали?» – запитав він відразу, як тільки опустив мою дорожню сумку в багажник сріблястої Ауді. «Мало спав», – зізнався я, – «і, напевно, погано». Я промовчав, що до 5 ранку просидів у барі, час від часу підіймаючись до стійки і розраховуючись доларами за курсом бармена за наступну склянку віскі. І як тільки мій організм таке витримував. Як? Я навіть спробував поспілкуватися з якоюсь проституткою. Вірніше, це вона підсіла до мене і щось пояснювала мені німецькою, потім чортихнулася більш зрозумілою мовою. Виявилася болгаркою. Я їй пояснив, що мене зараз більше цікавить алкоголь, ніж секс. І вона відійшла в сторону, сілася на високий круглий стілець біля самої стійки бару. «Я вам перекладатиму і підказуватиму», – обіцяє мені Володимир, не відриваючи погляду від вузького шосе, на яке ми звернули з автостради. Зазвичай нам ідуть назустріч. У будь-якому випадку нічого не потрапило навіть до місцевої преси. Спочатку ми мусимо заїхати до поліції, потім уже найважчі питання. Важкі питання вже крутилися в моїй голові. Я уявляв, що мені доведеться впізнавати їхні покалічені від падіння обличчя, тіла. Я взагалі не хотів дотикатися до смерті, але будь-яке життя постійно до неї дотикається. В цьому, мабуть, і полягає сенс продовження життя. Дотикнувся до смерті і живеш собі далі, до наступного дотикання, поки хто-небудь не дотикнеться до твоєї смерті і продовжить твоє життя. Вам же зараз потрібно визначитися, що ви збираєтеся робити. Після паузи знову заговорив Володимир. Перевозити тіла до поховання на батьківщині – річ важка для психіки і недешева. Звичайно, якщо ви зважитесь, ми вам допоможемо. Це входить в обов'язки посольства. Можна кремувати, а на батьківщину перевести прах. Можна поховати тут. Ви не сповіщали дружину? Ні. Це добре.
поліція попередила нас, що хоче щось вам пред'явити. Скоріш за все, вони мали на увазі особисті речі загиблих. З ними теж потрібно буде щось робити. О 12:45 ми в'їхали в Лейк. Саме там, а не в курортному Лейкербаді, знаходилось місцеве управління поліції. Володимир відрекомендував мене якомусь поліцейському, привітному невисокому чоловікові у формі з короткими, акуратно підстриженими вусиками. Потім повернувся до мене, вислухавши кілька фраз німецькою. Пан майор відведе нас до кабінету, де дасть прочитати знайдені у загиблих папери. Просто для ознайомлення. Потім ми продовжимо розмову. Кабінетом виявилася малесенька кімнатка зі старим письмовим столом і стільцем. На столі, крім настільної лампи, нічого не було. Поліцейський жестом запропонував мені присісти. На мить зник і з'явився з чорною папкою. Папку простяг мені і причинив двері зовні. Я сам один залишився в кімнаті, котра на кілька секунд видалася мені камерою-одиночкою. Може, через те, що я зараз був у поліції. Може, тому що подібні сцени часто показують у фільмах. Підозрюваному щось показують у тюремному кабінеті. Я розкрив папку. У папці в окремих файлах до 10 папірців. Я взяв у руки верхній файлик. Це був мій останній лист. «Дорогий Дмитре», – читав я акуратні рядки. Перші слова написані Паркером, далі звичайною кульковою ручкою. На жаль, фінансова ситуація наближає необхідність твого повернення. За моїми приблизними підрахунками, наших зі Світланою грошей вистачить для вас до кінця лютого. Так що налаштовуйся на спокійне життя тут, у Києві. Мама чекає тебе та усю твою сім'ю. Квитки для вас я забронюю відразу після Нового року. Сподіваюся, що Новий рік ви зустрінете гідно. Для нас це свято буде сумним. Світлана досі не відійшла від втрати дітей, і мені інколи з нею важко. Але, на щастя, з'явилася нова надія. В аеропорту я вас зустріну, як і має бути. Коли збиратимеш речі, не забудь взяти у професора копії своїх медичних паперів. Обнімаю, твій брат Сергій. Я весь тремчу. Мої таємні підозри, яким я не давав вирватися на волю, навіть як припущенням, починають виправдовуватися. Адже він якось заприсягся, що ніколи не повернеться. Чи то заприсягся, чи то пообіцяв. У будь-якому разі він дотримав слова. Слова, яке він дав, а я пропустив повз вуха. Наступний файлик змусив мене здригнутися. Прощальна записка, адресована мені. Дорогий брате, дякую за новорічні привітання і за все, що ти для мене зробив. Я розумію, що ти більше не в змозі щонебудь зробити, і, мабуть, вважаєш, що доля була до тебе несправедливою. У цьому я з тобою згоден. Ви не заслужили такого горя, ви обоє хороші люди. Я чудово розумію, що це слабка втіха, але ми заповідаємо тобі нашу донечку Лізу. Здорова сім'я повинна мати дітей. Нам з нею пощастило з якоїсь верховної помилки. Я виправляю цю помилку і бажаю тобі щастя, Дмитро. Ідіот, виривається у мене супроти моєї волі. Якого щастя ти мені бажаєш? А в очах моїх сльози. І вони от-от потечуть по щоках. І добре, що я один у цій камері-кабінеті. Добре, що мене ніхто не бачить. Я схиляю голову до стільниці. Мої плечі тремтять. Стає дуже холодно, і цей холод вирізняється ворожістю, чужорідністю, ніби всередину мене проникає холодний метал невидимого ножа. Через деякий час у двері стукають. Я відриваю голову від стола, обертаюсь.
і бачу уважне обличчя того ж поліцейського майора. Підводжуся. Він жестом пропонує мені йти за ним. І ось ми знову трьох. Він, я та Володимир з посольства. Пан майор пояснив, що всі ці папери на деякий час залишаться тут, до офіційного визнання даної ситуації нещасним випадком. Потім їх мають знищити. Але ж це не нещасний випадок, а самогубство. Негучно заперечую я. Самогубство душевно хворих кваліфікується у Швейцарії як нещасний випадок, спокійно пояснює мені Володимир. Для нас це теж важливо. Я погоджуюсь, а сам міркую. Як добре, що ці папери знищать, адже по них будь-який ідіот зрозуміє причину їхнього самогубства. Поліцейський про щось розпитує Володимира. Володимир переводить погляд на мене. Я відволікаюся від роздумів. «Ви хочете побачити те місце, звідки вони стрибнули?» – запитує Володимир. Поліцейський майор дуже серйозно дивиться мені в обличчя. Він чекає відповіді. «Ні», – відповідаю я, – «не хочу». «А де дитина?» «Дівчинка в дитячому шпиталі. Більше нікуди її було віддати навіть на деякий час. Вона ж ще маленька». «Там», – я киваю головою у напрямі коридору, яким повертався з камери кабінету. У своїй останній записці Дмитро заповідає доньку мені. Це дуже складне питання. Володимир дивиться впритул на мене своїми карими очима. Погляд його досить твердий, таким поглядом можна посилати будь-кого на 3 букви, не розкриваючи при цьому рота. Ми обговоримо це пізніше. Нас зараз чекають у Лейкербаді в реєстратора. Слово «реєстратор» викликає в моїй пам'яті образ жінки в чорному платті-балахоні. Тієї жінки, яка допомагала нам вирішувати питання з похованням Олега і Віри. «А дівчинка тут чи в Цюріху?» – цікавлюся я. «У Берні», – відповідає Володимир. «Нам так було зручніше, адже посольство в Берні. Нам час». Поліцейський міцно тисне мені на прощання руку. Він мені співчуває. Я бачу це і відчуваю в його голосі. Срібляста Ауді виблискує на альпійському сонці. На небі жодної хмаринки. Чудова зимова погода. І дорогою, що тягнеться в Лейкербад, одна за одною, не поспішаючи, їдуть дорогі машини з лижами і сноубордами, прикріпленими до верхніх багажників. Зимовий сезон продовжується. Це в мене він закінчився. Закінчився навіть не цієї зими, а ще раніше, торік, у жовтні. Розділ 204. Київ. Лютий 2016 року. Субота. «Перекрути ще раз», – наказує я Львовичу слабким голосом. Ми сиділи у вітальні моєї квартири на Десятинній перед великим телевізором. Він перемотав плівку на відеомагнітофоні та знову пустив останній випуск новин. Темрява, прожектори, ліхтарики, кулеметна стрілянина, окремі вигуки з матюками і люди в камуфляжах. Усе це тривало кілька хвилин без коментарів. Потім телеведуча, щиро схвильована, тремтячим голосом розповідала про те, як перед світанком було проведено спецоперацію зі звільнення захопленого в заручники президента. Зовсім випадково в цьому ж місці було виявлено 13 зниклих кілька місяців тому значних російських чиновників. 2 з них загинули від випадкових куль під час перестрілки з охороною таємної в'язниці. Серед загиблих охоронців були опізнані 2 охоронців Казимира. Сам Казимир устиг утекти на своєму літаку в Москву, але МЗС України уже сповістили Росію про нього. Потім знову страшне, синє опухле від безсонної ночі і болю обличчя людини, яка не розуміє, що відбувається навкруги.
і вже знайомі вигуки Світлова. Ніяких запитань, ніяких запитань. Додивившись новини вже вп'яти до кінця, я уважно та мовчки поглянув на Львовича. «Ще раз?» – послужливо запитав він. Я заперечно хитнув головою. «Чим ви мене отруїли?» – запитав я після короткої паузи. «Звичайною армійською тушонкою. Ми й не думали, що буде так боляче». «Мудаки!» – без люті в голосі видихнув я, все ще відчуваючи біль у шлунку. Потім додав: «Але й молодці!» Львович втомлено всміхнувся. «Може, холодну ванну?» – запропонував він. Я не заперечував. За вікном ванної кімнати простягалася безкінечна темрява зимового вечора. На мармуровому підвіконні стояла пляшка віскі «Глендфіддіш» 1948 року. Поруч низенька склянка. У ванній ледь чутно плюскотіла холодна вода. Я підтягнув пасок на важкому імперському халаті, озирнувся, почувши, що хтось відчиняє двері. Увійшов Львович зі срібним відерцем для шампанського. У відерці іскрилися кубики льоду, які срібним градом посипалися у ванну. «А де цей?» – поцікавився я. «Хто?» «Черговий помічник». «А як його звали?» Цього я не знав. «У нас зараз повна заміна кадрового складу», – спокійно пояснив він. «Після того, що сталося, потрібні нові люди, але перш ніж допустити їх до служби, необхідна ретельна перевірка. Тож майте терпіння, пане президенте». Львович тихо пішов, не промовивши більше жодного слова. Я наповнив свою склянку і акуратно опустив у крижану ванну. Виловив пальцями кілька кубиків льоду і кинув їх у склянку з віскі. Тиша зовнішнього світу почала тихенько просякати всередину. Віскі потрапляло у кров, а тиша – у душу, думки. І думки мої ставали тихими, ніби хотіли гармоніювати з цим дивним спокоєм свідомості. Усе, що нещодавно відбувалося, повільно відійшло в історію держави української. Усе ставало історією, крім мого внутрішнього світу, який завмер. Допивши віскі, я підвівся, ступив на пожбурений долі халат, знову підійшов до вікна. Завмерлий у зимовій вечірній напівтемряві Андріївський узвіз видався мені ріднішим, ніж раніше. Він був схожий на змерзлого сироту, який лежав нерухомо, чекаючи милостині чи співчуття. Лише одне віконце в якомусь напівпідвалі сяяло по-домашньому жовтим світлом. Жодного перехожого, жодної машини з палаючими фарами. Я завмер, вдивляючись нерухомим поглядом у нерухомість пейзажу. Минуло, напевно, кілька хвилин, аж щось ворухнулось у цьому пейзажі. У нього зайшла з-за нижньої загорожі церкви жінка в довгому темному пальті. Вона тримала в руках палаючу свічку. Мені видалося дуже дивним, що з цієї відстані було добре помітно тремтячий від холоду вогник. А вона зупинилася, притуливши спину до церковної загорожі, і схилила голову над вогником, немов би захищаючи його від вітру. Я довго дивився на цю жінку і її свічку. В горлі мені пересохло, рука намацала пляшку, наповнила склянку. І коли я випадково поглянув на склянку, перевіряючи рівень віскі, жінка кудись зникла. Піти вона могла лише вниз, узвозом. Права сторона тротуару ховалася за церковною загорожею. Приємний смак віскі все ж таки не відвернув мене від розчарування.
Мені здавалося, що я не додивився якийсь дуже цікавий фільм, не дослухав розповідь, у якій найцікавіше, як і має бути, пояснювалося у фіналі. Нерухомий і знову мертвий пейзаж утратив щось дуже важливе для мене. Звичайно, ще мерехтіло жовтим сяйвом віконце, де могло проходити життя. Але жінки зі свічкою більше не було. Я повернувся у ванну. Знову додав кілька вже зменшених у розмірах кубиків льоду у склянку. Ковтнув віскі, підсунув під потилицю гумову непромокальну подушечку і заплющив очі. Розділ 205. Київ. Серпень 1992 року. У кочегарці було тепліше, ніж на дворі, та й гості приходять у футболках і шортах. Викладають на спільний довгий стіл, зібраний з 3 шматків фанери, пляшки, консерви і сутки з салатами. На їхніх обличчях почуття цілковитої свободи. Це хлопці мого віку, а може навіть молодші, але мені вони чомусь нагадують іноземців. Я намагаюся зрозуміти, звідки це відчуття. Від того, що я прийшов з подарунком, кухонним комбайном за $40, а вони прийшли з пляшками і чудовим настроєм. «Тобі допомогти?» – запитую я в Мири. Не можна сказати, що вона не заклопотана святом. І обличчя намальоване, і джинси напрасовані зі стрілочками. Вбрання їй зовсім не личить. Її станові пасує лише те, що цей стан приховує. І роззирається вона якось незрозуміло, ніби і їй ці гості незрозумілі. А мама де? Цікавлюсь я і ловлю себе на тому, що турбуюся про Миру майже по-родинному, ніби це я віддаю її заміж. Вона не прийде, сумно відповідає Мира. Вітя ж не єврей, він із Молдавії. Тільки через це, дивуюся я. Не тільки. Мама сказала, що вона по кочегарках не ходить. Кочегарки бувають різні, заспокоюю я Миру, даючи їй зрозуміти, що ця кочегарка мені подобається. Мій погляд зупиняється на старому продавленому дивані, що стоїть у кутку просторого приміщення. Він має дуже жалюгідний вигляд. Мабуть, на ньому вони зачали свою майбутню дитину. Своїм поглядом я перевіряю розміри живота Мири. Її вагітність поки що непомітна. Віконечка тут лише під стелею, до того ж дуже маленькі. Безліч металевих труб, котли, купа вугілля нам не заважають. Вони ніби збоку, біля протилежної торцевої стіни, за хмарою сигаретного диму. Я дивлюся на Миру. Вона не може відірвати погляду від Віті, патлатого худорлявого парубійка у джинсах і квітчастій гавайській сорочці на випуск. Але він, на жаль, не дивиться на наречену. Він теревенить із 2 приятелями. Мені кортить її відволікти. Я повідомляю їй те, що до цієї миті тримав у таємниці. Повідомляю про зникнення могили і пам'ятника Давида Ісаковича. «Це ми його перепоховали», – спокійно каже мені Мира, – «на Сирецькому цвинтарі. У нього там мама лежить». «Скільки ж це коштувало?» – дивуюся я. Єврейський фонд пам'яті за все заплатив. Розмова вичерпана. Я, виявляється, переживав, казати їй чи ні, мучився через те, що вирішив не розповідати, а тут усе так просто. Проїхали своїм єврейським бульдозером по минулому Давида Ісаковича, переселили його до колективу, щоб не виділявся. Не дали йому залишитися після смерті таким самим відлюдьком, яким він був при житті. Ми ж бо за цим Василієм його краще розуміли, ніж ці. Стіл уже накритий, люду топцює чоловік 30, саме час сідати та починати святкувати подію. Лавки, вірніше дошки, що розташовані на табуретках,
вже наготові. Потрібно подати сигнал. «Гірко!» – волаю я. І бачу на звернених до мене обличчях повне здивування. Я дивлюся на них збентежено, але потім, прослідкувавши у напрямку погляду дівчини, прикрашеної червоними шнурочками, які теліпаються у неї на шиї і зап'ястках, розумію, що вона роздивляється мою краватку, дивиться на неї, як на кобру, що наміряється стрибнути. В її очах затуманений жах. «Ну, Миро, ти влипла», – міркую я і розумію, що треба звідси йти. Озираюся, дивлюся на молоду. А вимовити не можу нічого, язик не повертається. «Гей, хлопаки!» – вигукує хтось голосно. «Шампаньйола перегрілася, потрібно відкрити». І гості починають усідатися за фанерний стіл, передають одне іншому картонні тарілочки, відкривають пластмасові сутки. А можливо, вони всі з Молдавії, міркую я, тому й видаються мені іноземцями. «Гей, Миро!» – гукає свою наречену Вітя, поплескуючи долоною по вільному місцю на лавці поруч. А я стою і думаю, залишитися чи піти? Стою і не знаю, що маю робити. «Відкрий-но пляшку, бо в мене не виходить». Дівчина в чорних шкіряних шортах і маєтці простягає мені пляшку горілки. Я з чималими зусиллями відкручую кришечку і повертаю пляшку дівчині. «Сідай, не миготи перед очима», – каже мені весело та ж дівчина у шкіряних шортах і так само, як Вітя Мирі, поплескує долоною по вільному місцю на лавці, біля неї. Я сідаю. «Щось мені від цієї дурі дах зносить», – скаржиться мені сусід праворуч. Я погоджуюся. Удаю, що співчуваю. Пропоную йому налити горілки. «Ти чого?» – лякається він. «Не можна змішувати грішне з праведним». «Гаразд», – міркую я. «Праведне я не курю. Буду грішити». І наливаю собі повний пластмасовий стакан горілки. Розділ 206. Повітряний простір. 18 січня 2005 року. За бортом Боїнга 52 градуси нижче нуля. У душі – 0. У склянці – 40-градусна горілка. Вперше за досить довгий час я не захотів віскі. Може, тому що в барі бізнес-класу виявилася лише пляшка «Teachers». У перекладі «віскі вчительське». Може, це неправильний переклад, може, це просто прізвище власника торгівельної марки. Та мене ця деталь дуже роздратувала. Вірніше, не роздратувала, а відштовхнула. Не треба мене вчити. Я про це й Володимиру казав ще сьогодні вранці перед відбуттям в аеропорт. Але він слухав мої слова з кам'яним спокійним виразом обличчя, так ніби я городив якусь нісенітницю, а він був психіатром і перечікував мій приступ. Ні, головні питання ми вирішили, та й на себе він узяв чимало. Рідне посольство практично розв'язало мою сумну задачу. Бідних Дмитра і Валю завтра кремують, а прах розвіють на Цюрівському кладовищі неподалік від саду Льюіса Керрола, де ростуть дві троянди Віра і Олег. Щоправда, дорослим не пропонують віддавати свої імена трояндам. Це правильно. Навіть обірване дитинство повинно мати свої привілеї. Цього разу над моєю душею висить уже не стюардеса, а Стюарт. Молодий хлопець із короткою стрижкою. Він зрозумів, що я п'ю горілку. Зрозумів, що в мене важкий душевний стан. Зрозумів і сидить на передньому кріслі з якимось журналом у руках. Лиш інколи підіймається і ловить мій погляд, перевіряючи, чи не хочу я чогось.
Те, чого я хотів учора, сьогодні вже недосяжне. Але зараз мене переповнюють сумніви. Володимир мав рацію, наполягаючи, що дівчинка повинна поки що залишитись у Швейцарії. По-перше, їй ще немає 3 місяців. По-друге, поява в моїй сім'ї неновонародженої дитини викличе силу селенну запитань і дасть кому-небудь привід докопатися до недавньої трагедії. По-третє, Світлані, враховуючи її сьогоднішній психічний стан, краще нічого не знати про загибель сестри і Дмитра. Звідки Володимиру відомо про психічний стан моєї дружини? Я лише зараз, згадавши його доводи, замислився. Він занадто багато про мене знає. Але я не відчуваю ні обурення, ні роздратування і намагаюся дослівно пригадати нашу вчорашню з ним розмову. Ми знайдемо можливість влаштувати її, Лізу, в хороші приватні ясла, обіцяв він, попиваючи кампарі з апельсиновим соком. Ми сиділи в приємному кабінеті посольства України в Берні. Щоб оформити опікунство чи вдочеріння, знадобиться купа паперів і безліч часу. Прийде час, і ми самі допоможемо вам у цій справі. Але зараз удавайте, ніби нічого й не сталося. Ви просто поїхали у термінове відрядження. Ваш брат із дружиною і донькою збираються емігрувати у США. Вони отримали медичний грант. Якщо ви самі в це повірите, буде набагато краще. Чому він говорив про Америку? Замислююся я. Ні, це він просто пропонував легенду для Світлани і моєї матері. Він же мало не підморгував, кажучи це. Потрібно все це зберегти в таємниці. А про дитину ми вам постійно повідомлятимемо. Знайдемо таку можливість. Дивно, але горілка мене не гріє, і пити її більше немає бажання. Я прошу в стюарда чаю. З коньяком? Запитує той. Так, і з коньяком, погоджуюсь я. І лимончик не забудьте. Стюарт усміхається. Йому здається, що усмішка на моєму обличчі була спричинена його пропозицією коньяку. Ні, він не правий. Та я не буду його розчаровувати. Усмішка, яку я вже зігнав зі своїх губ, була спричинена спогадами. Спогадами про те, як вагітна Світлана просила мене підійти в Парижі до мулатки-проститутки і поцікавитись вартістю послуг. Дивно, але я досі пам'ятаю цю сцену в усіх подробицях. Але чому я згадав про це? Чому саме зараз? Мабуть, я хотів назад у минуле, назад у період очікування щастя і глобальних життєвих змін. Адже тоді я собі і уявити не міг, чим закінчиться моя раптова цікавість до Валі Віленської та її сестри. Я й не здогадувався, чим скінчиться романтична подорож Дмитра і Валі у Швейцарію. Але в будь-якому разі їхня романтична подорож уже скінчилась, а моя ще досі триває, тільки вона вже не романтична. Розділ 207. Київ. Лютий 2016 року. Понеділок. Кабінет після незвично довгої перерви видався мені занадто теплим. Довелося відкрити на 10 хвилин вікна. Шкіряна папка з тисненим золотим тризубом ледве вміщала 100 указів і законів, які чекали мого підпису. Я пив чай, міркуючи, відкривати її вже зараз чи зачекати. І поки я міркував, у кабінет зайшов Львович. Відпрасований, відмитий, виштукатурений, виголений до блиску. Новенький костюм, нова краватка. У відповідь на мій здивований погляд він лише усміхнувся. «Я візьму переглянути», – кивнув він сміливо на папку, до якої я так і не доторкнувся. Адже це документи ще з минулого року, а тепер уже багато змінилося. Я не заперечував. Підписувати все одно будете після 8 березня,
після перевиборів. До речі, головна новина. Казимира в Москві заарештували разом з його російським партнером. Сміливо. Вже й звинувачення пред'явили у зв'язках із чеченськими бойовиками і в організації викрадення громадян Росії. Думаєш, не випустять? Стільки публічно пред'явлених звинувачень? Це серйозно. Думаю, років 20 ми його не побачимо. Головне – не вимагати екстрадиції. Гаразд, не будемо, посміхнувся я. І раптом щось неприємно різонуло в душі. З чого це я такий добрий і зговірливий? Де моя президентська твердість? Де моє хамство і зверхність, які повинні бути в мені у зв'язку з моїм рангом? Де я їх розгубив? В очах на мить спалахнув гнів, але відразу ж згас. Я це відчув якось дуже боляче. Я був не у формі. Я вже давно був не в формі. А Львович нахабно стояв переді мною. На його обличчі все ще трималася легка і самовпевнена усмішка. А мій мозок метушливо шукав пояснення його поведінці, ніби я щойно прокинувся після летаргічного сну і пам'ятав себе зовсім іншим, лякливим і боязким. Святлов просив його прийняти. Львович задумливо озирнувся на двері. «Закликати?» «Так, заклич». Львович вийшов, а я раптом відчув тривогу. Рука потяглася до кишені піджака. Витягла звідти мій власний вимикач, чорну штучку з 2 кнопками. Поклала на стіл. Поглядом я пошукав шкіряну папку з тисненим золотим тризубом, яка щойно лежала тут. Звичайно, її хотів узяти Львович. Та я не помітив, як він її взяв. І йшов він ніби без неї. Ні, він не міг вийти без неї, інакше вона залишалася б на столі. Я труснув головою. Вона заболіла у відповідь, ніби в ній здійнялась каламутна хвиля, віддавшись непривітним відголосом у потилиці. Мій погляд спинився на вимикачеві. Пригадалась казка про Кощея Безсмертного. Голка в яйці, яйце в катці і так далі. Я сховав дистанційний вимикач у шухляду. Втупився поглядом у те місце, де колись стояв диван майора Мельниченка. Зайшов Святлов. «Здрастуй», – я підвівся за столу. Потиск рук був по-чоловічому міцним. «Ну як?» – поцікавився я. «Щодо виборів, усе гаразд. Усі, крім комуніста, зняли свої кандидатури. Є листи від робітників з проханням відмінити вибори і проводити їх згідно з Конституцією через 2 роки. Але, гадаю, відступати нам не можна. По-перше, це підтвердження мандата довіри, а по-друге, збільшення вашого терміну на 2 роки. Так, зітхнув я. От із терміном це точно. Так, пане президенте. Називай мене простіше, запропонував я дружньо. Сергію Павловичу, є прохання від управління з виконання покарань. Хочуть провести голосування у в'язницях та колоніях вже 1 березня, щоб показати народові, за кого голосують самі низи. Що ти маєш на увазі? Ув'язнені заявили, що віддадуть за вас 100% усіх голосів, без усіляких там підтасувань. Тим самим вони хочуть подякувати за упровадження системи внутрішньої тюремної освіти, за те, що вони тепер можуть здобувати нормальні професії, не виходячи на волю. Ну, за це потрібно дякувати Миколі. Йому також, але згоду дали ви. Так, дав. Вирішуй з Центрвиборчкомом. І ще одне. Візьми на себе пошуки дивана майора Мельниченка. Я кивнув на порожнє місце під стіною. Перерий усю країну,
але постав його на місце. Спробую, пообіцяв Світлов. Потім поклав на стіл поштовий конверт і вийшов, козирнувши по військовому. На мене знову накотилася фізична втома. Я без усякої цікавості дивився на білий непідписаний конверт. Дивився і уявляв собі, що там лежить чергове послання від Майї з Криму, в якому вона замість своєї свободи і недоторканності пропонує ще яку-небудь таємницю. А мені стало нудно навіть від самої згадки про Майю. Під її скуйовдженим знаком у мене минув цілий рік, який приніс мені і країні самі лише неприємності та потрясіння. Як там казав Столипін революціонерам, «Вам потрібні великі потрясіння, а мені потрібна велика Росія». От і мені. Мені потрібна велика Україна. У двері постукали, потім вони відчинилися, і зазирнув 18-річний молодик з блискучим від лаку, охайно прилизаним волоссям, у чорному костюмі і гостроносих модних черевиках. «Пане президенте, чаю, кави, капучино?» На його обличчі з'явилася така послужливість, що я не міг відмовитися скористатися його стараннями. «Чаю», – відповів я, – «з лимоном і медом. Ти тут давно?» «Перший день». У моїй душі пробудилося якесь людське почуття. Мені закортіло запитати його ім'я, чим він займався раніше. Але я стримався, обмежившись лише стримано привітним кивком. Залишившись знову на самоті, я розкрив конверт. Дістав 2 фотографії та записку. Поклав перед собою 2 дуже добре знайомих обличчя – жінка і дівчинка. Записка коротенька, почерк жіночий, неквапливий. «Дорогий Сергію Павловичу, ми з Лізою відразу потоваришували. Вона – сама чарівність, хоча російською їй важко розмовляти. Російської мови її навчала сім'я емігрантів-естонців. Процедура в лікарні штучного запліднення пройшла легко. Професор дає 97% успіху. Наші малята вже зустрілися. Я буду на 7-му небі від щастя, коли все це відбудеться. Мені вже давно ворожка сказала, щоб я трималася вас, і тоді все моє життя буде сонячним. Чекаємо весни і зустрічі. Нілочка і Ліза». Я поглянув на фотографії. Ліза була дуже схожа на Валю. Та й на Світлану також. Я вже нібито бачив її обличчя в майбутньому, через 10 років. Гордовита, самовпевнена красуня. Нілочка дійсно майже не змінилася. Лише біля сміхотливих оченят уже почали з'являтися маленькі зморшки. Молодик заніс піднос із чаєм і мовчки позадкував за двері, не бажаючи переривати мої роздуми. «Молодець», – подумав я про Світлова. «Знає, про що можна доповідати, а що краще мовчки залишити на столі». Розділ 208. Київ. Вересень 1992 року. Вітя, новий чоловік Мири, виявився великим невдахою. Можна навіть сказати, ідеальним прикладом несправедливості долі. Хоча було б, звичайно, дурістю шукати винного у його нещастях, бо він був сам режисером-постановником усього того, що з ним коїлося. Позавчора вночі його викликали по телефону відкачувати приятеля від передозування. Приятеля врятували. Але Вітя на зворотному шляху за свою чуйність заплатив сповна. Гальманув машину. Зупинилися «Жигулі», з них вийшло 3. Побили його, зняли куртку, перетрусили кишені, в яких майже завжди було порожньо, і жбурнули у колодязь вуличної каналізації. Чавунну кришку решітку колодязя поцупили мисливці за металом
І таким чином один злочин допоміг іншому. З'явився він під 6 годину ранку. Брова і губи розбиті, на обличчі багнюка і синці. А о 7 ранку приїхала мама Мири обговорити питання прописки Віті в комуналці. Вона сама, дякувати Богу, пригальмувала процес після того, як Вітя не з'явився на офіційне святкування весілля, влаштоване тещею для своїх друзів і подруг у їдальні авіазаводу. Відтоді Вітя перебував під пильним наглядом тещі. Вона дала йому місяць випробувального терміну, і от коли місяць минув і вона приїхала перевірити стан справ, її зустрів побитий, потоптаний і просякнутий наскрізь ароматом міської каналізації зятьок. Цирк, котрий тривав на моїх очах від початку весілля в кочегарці, добігав кінця. І, треба сказати, не було в цьому цирку ні акробатів, ні дресирувальників. Були лише самі клоуни, але сумні. Сам я також став трішки клоуном, відмовившись піти з кімнати зі своїх законних квадратних метрів. Розстелив на підлозі під батареєю матрац, влаштувавши собі там місце для спання, а їм віддав ліжко з тахтою. Вони зіставили ці різні за висотою 2 м'які предмети і іноді вовтузилися на них, але мляво і мовчки. Тоді вони, може, вірили, що я сплю. Іноді я справді спав. Але навіть якщо і не спав, то на їхнє особисте життя не звертав найменшої уваги. І от Мирина мама, пробувши в кімнаті лише 5 хвилин і відмовившись від чудової розчинної кави, проголосила вирок «Ніякої прописки» і грюкнула дверима. «Тоді ми поїдемо звідси», – гукнула їй услід Мира. «Куди ви поїдете?» – поцікавився я. «У Німеччину. Німеччина почала брати євреїв. Вони нам винні за Бабин Яр». На це я змовчав, замислився і відчув дивний, ледь відчутний душевно-родинний зв'язок із Мирою, як з рідною сестрою, з якою проворогував усе дитинство, але зараз, передбачаючи її від'їзд, заздалегідь засумував. «А його пустять?» – запитав я після паузи, киваючи на сплячого в брудному одязі на тахті молдаванина Вітю. «Його пустять». Мира опустила погляд на свій вже помітний живіт та погладила його. «Ось тут справжній єврей», – ніжно сказала вона. «А батько в нього – нещастя. Але все ж таки батько». Я кинув погляд на свій новий годинник, подарунок від самого київського мера за організацію і активну участь у першій польсько-українській конференції підприємців. 8:30, а в центрі циферблата – золотий тризуб. «Ти його горілкою промий», – кивнув я на Вітю, – «і пластером заклей, щоб інфекція не потрапила, бо не доживе він до твоєї Німеччини». Мира кивнула, подивилася на мене жалібно і навіть з докором, ніби я був винний в усіх її нещастях. «Тримайся, тримайся», – подумки побажав я їй витримки і, почепивши на шию краватку з червоним польським орлом посередині, подарунок із цієї ж конференції, попрямував на роботу. Розділ 209. Київ. Січень 2005 року. Вечір. Я спочатку не звернув уваги на дивну тишу у квартирі. Прийшов, пожбурив дорожню сумку у кабінет-спальню та відразу попрямував на кухню. У мийці купа брудного посуду. Світлана ще досі не навчилася завантажувати посудомийну машину. Але це не страшно. Вона за своєю природою не домогосподарка. Ніколи раніше не була нею і тепер, мабуть, не стане. Моє перше бажання – випити чаю. Я залишив непогамованим.
але мені спало на думку, що замість чаю буде набагато логічнішим зігрітися якимось міцнішим напоєм. Мій вибір спинився на коньякові, щоб продовжити після смакування 3-годинного польоту. Мій домашній коньяк виявився зовсім не гіршим від того, що мені пропонував Стюарт. Тільки там це був Мартель, а я тут побалував себе Ларсоном. І те, і інше Франція. М'який, приємний, розслаблюючий смак. І знову тиша привернула мою увагу. Потрібно зазирнути в спальню. Може, Світлана спить? На годиннику 8:30. Наче зарано, щоб лягати відпочивати. Я зазираю у спальню. Бачу застелене ліжко. Аж занадто застелене, ніби з якоюсь особливою ретельністю. Тупо дивлюсь на наше широченне ліжко, яке вже давно забула моя спина. І раптом помічаю на подушці записку. «Пробач, я все ще хочу побути сама. Поки що переїду до Жанни. Її телефон 239 0045. Телефонуватиме Валя? Продиктуй їй. Сам телефоную лише за крайньої необхідності. Цілую, Світлана». На кухні я все ще тримаю записку в руках. Заліз на стілець біля барної стійки. Дивлюсь на телефонний номер, намагаюся збагнути, в якому районі мешкає Жанна. Чи це її мобільний? За вікном знову в зимовій нічній темряві сипле сніг. Я не хочу ні чаю, ні кави. Я не хочу й самоти. Але я знаходжу одну втішну думку, яка згладжує мій настрій. Мені не доводиться брехати. Я не маю кому брехати. Мені не потрібно вигадувати, куди, чому я літав. Світлана сама зробила все так, щоб не дізнатися правди. Може, вона щось передчуває? Але, ймовірніше, їй зараз ніхто не потрібний. Їй, мабуть, і Жанна також не потрібна. Але за Жанну вона, мабуть, відповідає. Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Вона забрала Жанну з великої об'їзної, переодягла її, причесала, і тепер у неї є Жанна, як в інших багатих панянок є чао-чао чи інші породисті живі іграшки. Жанна, якщо бути відвертим, не породиста, зате швидко навчається і вміє розмовляти. І чого це я накинувся на бідну Жанну? Я тріпаю головою, дивуючись зі своєї раптової люті. Ні, Жанна хороша. Жанна бідолашна, бо зараз стати щасливою і веселою, перебуваючи поруч із моєю або з колишньою моєю Світланою Віленською, неможливо. А чи можна стати щасливою біля мене? Я знову доливаю собі в келих коньяк і замислено зітхаю. Дзвонить телефон. «Алло», – видихаю я у слухавку. «Сергію Павловичу, це лікар Кнутиш. Процес завершено. Все чудово, я перевіряв під мікроскопом. Майже 100% гарантії. Можна запускати в діло хоч зараз». «У яке діло?» – спантеличено перепитую я. «Це лікар Кнутиш, з лікарні». «Так, справді. А що зараз?» «Я можу домовитися на завтрашній ранок, щоб провести штучне запліднення. Ваша дружина зможе завтра вранці». «Завтра вранці? Не зможе. Краще зачекати». «То що тоді? Охолодити чи заморозити?» «А яка різниця?» «Ну, якщо це питання 2-3 днів, то лише охолодити. Якщо не довший термін, тоді заморозити». «Заморожуйте», – рішуче кажу я у слухавку. «Ви втомилися?» – турботливо лунає голос лікаря Кнутиша. «Давайте я зателефоную до вас завтра вранці». «Зателефонуйте», – погоджуюся я. Попрощавшись, кладу слухавку. Розділ 210. Київ.
Лютий 2016 року. Середа, вечір. За єдиним вікном у торцевій Андріївській стіні будинку на Десятинній валить сніг. Валить нерівномірно, а ніби хтось жбурляє згори лопату за лопатою. І я ясно бачу проміжки між цими китками. То він йде густо, то звільняє від себе мій улюблений пейзаж, мій улюблений краєвид з вікна на перші будинки Андріївського узвозу, на церкву із загорожею та вкриті снігом кам'яні сходи, на застиглу бронзову пару зі старої, ще радянської кінокомедії. Час комедії вже давно минув. Зараз було б саме добре зняти кілька епічних трагедій з життя. Але кіно в нас вже давно не знімають. Як сказав передостанній міністр культури, ця галузь виявилась неперспективною в Україні у зв'язку з відсутністю творчих кадрів. Чому мені тут так добре, у цій просторій та прохолодній ванній кімнаті? Звичайно, прохолодна вона лише завдяки моєму бажанню. Це я кілька років тому наказав вимкнути всі обігрівачі під підлогою. Чому мені тут так добре самому, чи навіть з тим самим спантеличеним Львовичем, який щоразу заходить сюди з таким виглядом, ніби його заманюють у пастку? Колись я так само любив кухню, тісну, прохолодну кухню із застояним запахом підгорілої соняшникової олії, з закопченою стелею, з 2 горщиками алоє на перефарбованому підвіконні. Романтика свободи поблизу джерела їжі. Як чудово було на кухні вночі, коли мати і Дмитро вже спали, і я міг, не вимикаючи світла, дивитися на освітлені вікна будинків навпроти. Практично усі ці вікна були кухонними. Майже за кожним із таких вікон хтось сидів за столом та, можливо, думав про вічність. Я от також можу думати про вічність. Мої останні 2 дні промайнули в якомусь дивному заціпенінні. Львович нагадав мені, що до 8 березня я виконувач обов'язків президента, тобто ВОП. І ніяких конкретних рішень я приймати не можу і не мушу. Я й не збирався приймати ніяких конкретних рішень. Але, з іншого боку, Світлов та Філін на моє прохання принесли списки своїх співробітників, яких потрібно було заохотити за відстоювання конституційного ладу. І от виявляється, до жіночого дня всеукраїнських виборів президента я не можу навіть роздавати маленьких слоників, не кажучи вже про слонів. «Я теж підготую список», – пригрозив мені Львович, помітивши списки Світлова і Філіна. «Давай», – сказав йому я, – «можеш і себе туди вставити». Я трішки жартував сердито, але Львович пропустив жарт повз вуха. «Мене вже вставив генерал Філін, а я вставлю його у свій список», – пояснив він. «Таким чином ніхто не доскіпається». На широкому мармуровому підвіконні стояли тепер 2 срібні рамочки з фотографіями Ніли та Лізи. Я впирався в них своїм поглядом, як на ікони. Я навіть відчував, як мій погляд майже фізично нагрівається, стає теплим і сентиментальним. Ніби між очима і фотографіями виникає якесь напруження, електричний розряд. Дивно, як природно вийшли на фотографіях обличчя Ніли і Лізи. Ні манірності, ні американської посмішки, ні пози. Сум у поглядах і спокій на обличчях. Просто життя з усіма можливими відтінками емоцій. Я налив собі віскі, трішки. Покрутив у руці склянку так, щоб віскі закружляло стінками склянки, як мотоциклісти на вертикальній стіні в цирку мого дитинства. Приємний запах піднявся, дістався до носа, а погляд
знову вловив перерву між двома небесними лопатами снігу і зупинився на палаючому віконечку напівпідвальчика в другому будинку Андріївського узвозу. Тепле жовте світло цього віконця вабило до себе. Може, там чиясь кухня? Я ковтнув слину, подумав про їжу. Я що, голодний? Годинник показував 1:30 ночі. Навіть якби я був голодний, то не їв би так пізно. «Викликати машину?» – запитав охоронець, здивовано вирячившись на моє довге чорне пальто. «Ні», – відповів я зараз повернуся. На вулиці дув вітер, гострий, холодний, і сніжинки, які залазили мені за комір і липли до обличчя, були гострими і колючими. Переходячи бруківку проїжджої частини, я, спіткнувшись, мало не впав. Біля світлого віконця зупинився. Зазирнув туди, але нічого не побачив. Воно було зсередини чимось заклеєне. Прислухався. До вух долинули кілька чоловічих голосів, котрі неквапно про щось розмовляли. Я зазирнув у прохід. Саме там, у торцевій стіні, 2 сходинки сходили донизу, до дверцят цього напівпідвалу. Я грюкнув кулаком у залізні двері та потяг їх на себе. Вони відчинилися. Я зайшов і відразу упіймав на собі цікаві погляди 4 чоловіків, що сиділи за журнальним столиком у маленькій кімнатці купе ліворуч від входу. «Можна?» – запитав я. «Присідайте», – відповів найстарший з них, сивий, з примруженим поглядом. Я присів на краєчок старого дивана з порепаною шкіряною оббивкою. Мені відразу налили срібну стопочку горілки та вказали поглядом на тарілку з порізаним сальтисоном і на баночку з хроном. «Ваше здоров'я», – сказав сивий, піднімаючи свою срібну стопочку з вигравірованим малюнком і числом 60. «Ваше також», – відповів я, підносячи стопку до рота. «Десь я вас уже тут бачив», – задумливо промовив вусатий чолов'яга, який сидів навпроти сивого. «Я тут неподалік мешкаю, на Десятинній». – кивнув вусатий, – тоді зрозуміло. Значить, десь тут і бачив. Обличчя у вас таке дуже легко можна сплутати». Я погодився, а сам пошукав поглядом дзеркало. Знайшов одне маленьке, що висіло високо на стіні. «А в нас тут проблеми», – зітхнув сивий. «Які?» «Та виселяють нас звідси», – він оглянув кімнатку купе, потім кинув погляд у маленьку залу, де на стінах висіли картини. «А хто ж це виселяє?» – зі співчуттям поцікавився я. Сивому було ліньки розповідати. «Влада», – зітхнув він. «Миловзоров?» – прочитав я вголос. «Так, це я», – кивнув він. «А це кращі художники, які нахер нікому тут не потрібні. Блудов, Лебедінець, а це Сергій Тарнавський». «Ну, а чого ж це кращі художники і нікому не потрібні?» – поцікавився я. «Та так», – сивий скис знову стомлено зітхнув. «Важка тема. Іншим разом. Налий», – звернувся він до вусатого Сергія, оказавши на мою порожню стопку. «Може, зможу допомогти?» – пообіцяв я, підшипивши спільною алюмінієвою виделкою шматочок сальтисону. «З нас тоді по картині і по пляшці», – пообіцяв сивий. «Домовились». Я самовпевнено посміхнувся. «Може, залишити візитівку?» – запитав вусатий Сергій. «Я не маю», – зізнався я. «Давайте я вам запишу телефон секретаря». У зошит із записами цін на картини
Я записав номер мобілки Львовича і розпрощався. Сніг і далі сипав з неба на бруківку Андріївського звозу. Зліва від арки, що вела у двір, стояв джип «Тойота». Всередині сиділо кілька чоловік. Інший такий самий джип стояв навпроти правіше, саме там, де починалась церковна загорожа. Там, звідки вже кілька ночей поспіль виходила на гору в мій улюблений пейзаж, ця жінка з палаючою свічкою. Я повернувся в галерею і на мить застиг у дверях. «Ви часом не знаєте, тут іноді ночами жінка зі свічкою гуляє, вірніше стоїть під церквою?» – запитав я. «Капніст?» – перепитав Сивий. «Марія Капніст, вона гуляла. Але це вже було давно, років із 30 тому, її потім машина збила на смерть». «А інші жінки зі свічками?» Сивий заперечливо хитнув головою. «Ні, лише вона. На церковні свята. А більше я нікого не бачив, щоб з палаючою свічкою». «Так», – я замислився, подивився уважно Сивому у вічі. «А як ти гадаєш, вікно може виходити не на вулицю, наприклад, а в минуле?» Сивий усміхнувся. «Звичайно», – сказав він, – «у мене майже всі вікна виходять у минуле. Це в них ще ні, молоді вони ще, а в нас?» Я потис йому руку, потім усім іншим, і, кивнувши на прощання, вийшов у засніжену київську ніч. Розділ 211. Київ. Жовтень 1992 року. Золота осінь – чудова пора для змін. Зелене жовтіє та червоніє, стигле опадає, зів'яле лягає плазом на землю і там досихає під слабким осіннім сонцем. Мира з Вітею поїхали в Німеччину 3 дні тому. Ми з мамою Мири проводжали їх на вокзалі. Було дивно бачити 3 однакові сумки-баули, з якими Мира з мамою повернулися з Ізраїлю. Зараз ці сумки, як візитну картку емігранта, завантажили у вагон поїзда Київ-Варшава-Берлін, і поїзд рушив. На той час Мира виписалася з комунальної кімнати, і зараз там офіційно мешкали ми з її мамою, але насправді я залишився там сам. Лариса Вадимівна мешкала удвох із подругою десь на Серці, але часто дзвонила і скаржилась або на подругу, або на життя, або на інфляцію, у якій ніяк не могла розібратися, тому вічно залишалася без грошей. Асоціацію підприємців поймала приємна гарячковість. Усі ходили збуджені і перешіптувалися. Найголовнішою була чутка про те, що з асоціації створюють спеціальний державний комітет з підприємництва, і в цей комітет беруть нас усіх, включаючи і Вірочку, яка нещодавно підстриглася. До речі, Вірочка встигла мені шепнути, що її батьки летять на Мальту. Шепнула і підморгнула. А потім у мій міні-кабінет зазирнув Жора Степанович. «Ну то що, підеш на підвищення?» – запитав він весело. «А квартиру окремо дадуть?» – так само весело поцікавився я. «Звичайно, дадуть, я ж тобі обіцяв. Тоді піду». Цікаво, що, обіцяючи піти, я мав на увазі не піти на підвищення, а піти в гості до Вірочки у зв'язку з від'їздом її батьків. Але від підвищення я відмовлятися не збирався, тим більше, що з приводу квартири Жора Степанович, схоже, не жартував. Розділ 212. Київ. Лютий 2006 року. Вівторок. Уже 10 година вечора, а я все ще на службі. Мені просто нікуди квапитись. У порожню квартиру на 13-му поверсі
У кабінет зазирає Нілочка. Може, вже підете? У вас, Сергію Павловичу, дуже втомлений вигляд. Нілочко, ти йди собі додому, а я ще посиджу, поміркую. Скажи Вікторові Андрійовичу, щоб відвіз тебе додому. Вона прощається усмішкою і тихенько причиняє двері. Мені ще треба вибрати організації, які звернуться до парламенту з проханням про конституційну реформу. Але всі, навіть кишенькові організації Криму та Івано-Франківська, здобули зараз свою номенклатуру і дуже багато просять натомість. Простіше і дешевше створити нову організацію, яке-небудь об'єднання ветеранів сталеливарної промисловості, і поки воно не перетворилось на монстра, використати його у справі державного будівництва. Не знаю чому, але думки мої почали користуватися формальними висловами, які нічого не означають. Можна ж простіше. Потрібно створити групу маріонеток, дати їм трішки грошей і однокімнатну квартиру для юридичної адреси, доручити кілька ініціатив, з якими рідним політикам та законодавцям виступати соромно і незручно. Всі моральні незручності повинні ініціюватися знизу. Шеф зараз заклопотаний прийдешніми президентськими виборами. Воно й зрозуміло. Не переоберуть президента, полетить уся наша компанія до бісової мами. Ось тоді я й пошкодую за теплим місцем у тіні міністра економіки. Немає значення, якого за рахунком, але поки що тут справді тепло. В адміністрації президента середня температура – 25 градусів вище нуля. Навіть у коридорах немає прохолодних протягів. Особливий мікроклімат призводить до появи особливих мікроорганізмів і окремої фауни, яка після зміни мікроклімату не може вижити. Ось які думки виникають від самоти, від небажання їхати додому, від дому, в якому холодніше, ніж на службі. А може, поїхати до Нілочки? Ця думка мене зігріває. Але ж Нілочку я вже відправив додому. Я замовляю по телефону чергову машину. Не поспішаючи, переглядаю востаннє графік завтрашнього дня. Нічого життєрадісного. До виборів президента сьогодні рівно рік. І саме сьогодні розпочався цей марафон навіжених ідей, які мають лише одну мету – зберегти нинішнього президента, щоб самим зберегтись у його тіні. А мені, чесно кажучи, не подобається ні він сам, пан Федюк, ні його тінь, мій патрон, ні тінь тіні, я сам. А найбільше я сам собі не подобаюся. Водієві без імені я називаю адресу Нілочки, і Тойота Камрі м'яко рушає з місця. Розділ 213. Київ, 8 березня 2016 року. У перші березневі дні була відлига. Сонце лише випробовувало силу своїх промінчиків на обличчях перехожих. Молодь поквапилася скинути шапки. Старше покоління не поспішало переходити на весняну форму одягу. Усі чекали каверзи. Цього разу від природи. Я сумував в очікуванні виборів і нудився в очікуванні зустрічі з Нілою Лізою. Іноді сидів на Банковій і пив чай. Державні справи вершились механізмом адміністрації президента без моєї активної участі. Львович накопичував папери, щоб вивалити їх мені на стіл відразу після оголошення результатів виборів. У парламенті втомлено обговорювали закон про державну мову. Група депутатів просила занести статтю про визнання частково державною кримсько-татарську мову. Інша група доводила, що в нас не часткова державність, а цілковита, і тому кримсько-татарська повинна стати другою державною. І так далі. Мені принесли роздрук їхніх дискусій. Я посміявся,
випив віскі, міркуючи про те, що хтось розумний колись придумав збирати усіх базік у одному місці та підкидати їм різноманітні теми для суперечок. Двічі на день я проїжджав містом, без різних там сирен і машин супроводу. Просто дивився на життя. Дивився на свої передвиборні плакати, на свої натерті мозолями долоні, на плакати свого конкурента, який дуже швидко втрачав рейтинг, де майоріла червона пика і звисаючий ніс. Ці вибори взагалі треба було б відмінити, щойно в Москві арештували Казимира, але ніхто не захотів зупиняти процес. В'язниця і армія проголосували, як ми і просили, за тиждень до офіційної дати. 98% за мене, 0 за комуніста. Якщо бути відвертим, все це мене не цікавило. Я з нетерпінням чекав зустрічі з Нілою і Лізою. Вони мені зараз здавалися моїми ангелами-охоронцями. Більше в мене нікого не було, нікого з рідних. Була країна-шатун, якою хитало то на захід, то на схід, і я нічого не міг з цим діяти. Були таємні та неприховані вороги, були таємні та неприховані соратники, чи, вірніше, члени команди, які боялися за життя свого капітана. Було усе, що завгодно, крім тепла, крім близьких людей. Так, я знав, що з цієї найвагомішої для мене миті зроблять мильну оперу для усієї країни. Але мені на це було начхати. Головне, ми знову будемо разом. Головне, що моє «я», від самотності якого я страшенно втомився, стане нашим «ми». Розділ 214. Київ. Жовтень 1992 року. «Ти мене приємно дивуєш», – шепоче мені Віра. Її чоло вкрите потом, вона дихає втомлено і солодко, ніби не дихає, а зітхає від задоволення. Два лагідні, блакитні вогники нічних світильників, які стоять на тумбочках між ліжками, не дають цій кімнаті дещо казкового вигляду. «А ти що, в мені сумнівалася?» – питаю я пошепки, ніжно знімаючи кінчиками пальців з її невисокого лоба піт і пробую його на смак. Він зовсім не солоний, з якимось дуже дивним смаком. Це не чоловічий піт, від якого навіть не завжди дезодоранти рятують. Це солодкий піт кохання. Сумнівалася, зізнається Віра, але більше не буду. Нахиляється до мене і цілує в губи. Знеможено падає на мене. Вона легка, мов пір'їнка, тонка, мов очеретинка. Але вона має усе, щоб бути красивою жінкою, і її пружні груди, як два яблука, приємно впираються у мої груди. «Моя остання дружина», – починаю розповідати я. «Та, яка поїхала?» – уточнює Віра. «Так, вона полюбляла промовляти: чоловіки – прихоже і відхоже, а жінки – вічне. Як бачиш, вона, виявляється, мала рацію. Я приходжу до тебе, йду та знову приходжу». «Неправда?» – сміється Віра. «Вона влаштовується на мені зручніше. Буде в тебе окрема квартира, я до тебе теж буду приходити. І може навіть залишатися». «У мене вже є», – хвалюсь я. «Правду кажучи, трохи далеченько і однокімнатна. Подарунок від мера». «Це нормально. У нас теж так було. Спершу обшарпаний приватний будиночок у Запоріжжі, потім однокімнатна квартира на Троєщині, після неї двокімнатна у Дарниці, а зараз чотирикімнатна тут, на Печерську. Мені теж незабаром придбають окремо». «Слухай, я вже давно хотів тебе запитати, а хто твої батьки?» «Тато
замміністра економіки. Мама – власниця 2 салонів краси. А твої? У мене все простіше, сумно промовив я. Батько загинув на полігоні вже давно, а мати на пенсії. Сирітонько моя, ластиться до мене Віра, цілує у шию. Її тоненькі пальчики проводять на моєму тілі ласкаві лінії. Ти знаєш, шепоче вона знову, сирітки йдуть по життю далі, вони мстиві. І на кого ж виливається їхня помста? От життю і мстяться. Мені немає за що мстити, тому я нікуди й не рвуся. Не цікаво? Випити хочеш? А що ти маєш? Ми піднімаємося з ліжка. Обоє голі. Я милуюся її голим тілом, її нічною красою. Я не соромлюся своєї голизни. Віра кличе мене легким порухом руки, і я прямую за нею. Ми заходимо до вітальні. Віра зупиняється перед високою, витонченою невеличкою шафою з 2 скляними дверцятами. «Що я маю?» – повторює вона моє запитання. Потім відкриває навстіж дверцята шафи, дивиться на полички, заставлені десятками пляшок віскі, горілки, вина і всього, чого лише душа забажає. І трохи сумно видихає. Все. Розділ 215. Київ. Лютий 2006 року. Неділя. Учора до мене завітав несподіваний гість. Ні, він попередив, що прийде, і навіть запитав дозволу. І прийшов пунктуально, як і обіцяв, о 20:00. Це був полковник Світлов, який уже не раз давав мені розумні поради і який місяць тому займався моїми швейцарськими сімейними проблемами. Коли він зателефонував і попросив дозволу завітати, я подумав, що розмова піде про Швейцарію, про мою поїздку. Через те, що від мене пішла Світлана, я не часто згадував про сумні події січня. Більше міркував про себе та свою сімейну невлаштованість. Світлов приніс пляшечку ірландського віскі «Джеймсон» 18-річної витримки. Я запропонував йому присісти за барну стійку, але він, іронічно поглянувши на високий стілець, відмовився і подивився на столик біля вікна. Звичайно, з його невеликим зростом сидіти за барною стійкою було б не лише незручно, але й принизливо. Я про це не подумав. «Як ви, Сергію Павловичу?» – запитав він, відірвавши свій погляд від склянки з віскі. «Важкенько?» Я відповів не відразу. Спочатку зробив 2 невеликі ковтки. «Може, й важкенько», – відповів нарешті. «Але що я міг зробити? Тим більше, що Володимир з посольства мені все детально пояснив. Я маю на увазі не вашого брата і його дружину», – заперечно похитав головою Світлов. «Я про сьогоднішній день. Вам зараз самотньо. Ви відчуваєте свою буденну невлаштованість, порожнечу, і намагаєтесь поспіхом їх заповнити». Він чекально зазирнув мені у вічі, очікуючи реакції на свої слова, на свої непогано сформульовані думки. «Ви маєте на увазі Нілу?» «Так». «А ви вважаєте, що я не повинен?» Світлов зупинив мене рухом долоні. На обличчі спокійна привітність. «Мені ви нічого не винні. Я просто думаю, що вам немає з ким порадитися. Крім цього, я хотів би підкинути вам інформацію для роздумів. Зі Світланою вам потрібно оформляти розлучення. Вона навряд чи до вас повернеться. Біля неї зараз крутиться ваш давній приятель». «Який приятель?» «Марат Гусейнов. Вона вже двічі з ним зустрічалася. Але ви тільки не подумайте, що Світлана вам зраджувала. Вони просто вечеряли в ресторанах. У Липському особняку і да Вінчі на Володимирській.
Ми оберігаємо вашу біографію і тому наважились на цю розмову. Якщо бажаєте, можемо ізолювати Гусейнова раз і назавжди. Якщо ні, то варто подумати про розлучення. Голос Світлова ставав дедалі холоднішим і холоднішим. Я пив віскі і намагався уявити собі Гусейнова зі Світланою в ресторані. Це мені не вдавалось. Вони настільки не підходили одне одному, що я не переставав дивуватися. Як вони взагалі могли опинитися поруч? Як вона могла опинитись поруч із ним? «Ну то що, дати вам час на роздуми?» – запитав Світлов. «Адже у вас зараз дуже мало часу, щоб подумати про себе, а незабаром буде його ще менше, бо скоро вибори президента». «Ну й нехай», – стомлено видихнув я. «Що нехай?» «Нехай вони ходять по ресторанах». «Гуманно. Ми самі поговоримо зі Світланою, та й папери про розлучення можемо оформити і без вас. Ви згодні?» Мені ставало жарко. У голову вдарив дивний біль, ніби морська хвиля опинилася затиснутою у малесенькій черепній коробці, і стала щосили тиснути зсередини, намагаючись пробитися через лобову кістку. В очах через цей біль, а може зовсім окремо від нього, з'явилися сльози. «Я віддав останні гроші», – поскаржився я і відразу ж замовк, розуміючи, що поводжуся дивно. «У вас проблеми з грішми?» – досить серйозно поцікавився Світлов. «Та ніби ні. Я просто дуже хотів мати дітей. У мене були проблеми, і от зараз, коли все влаштовано, я готовий відпустити на волю матір своїх. Що я кажу?» Погляд моїх, напевно, п'яних очей оперся у Світлова, як у рятівника, який може не лише чітко формулювати свої іноді непрості думки, але й так само легко читати думки чужих людей, наприклад, мої. «Ви про очищену сперму? Ви знаєте?» Дивуюся я, хоч відразу і міркую. Він же знає про Світлану Гусейнова. Що ж тоді тут дивного, якщо відомо все і про мій рафінат? «Не турбуйтеся. Ви ж наказали заморозити?» «Наказав», погоджуюся я, і пригадую свою нещодавню розмову з фахівцем із мікроочищення лікарем Кнутишем. Знаєте, це як у п'єсах. Якщо рушниця на стіні з'явилася у першому акті, в останньому вона обов'язково вистрілить. Не хвилюйтеся». «Ви любите театр?» – запитую я. «Вам потрібно добре відпочити, хоча б завтра. І ще Вікторові Андрійовичу і Нілоці можете цілком довіряти, але брати чергову машину і мчати ночувати до Ніли – самі поміркуйте. Будьте акуратнішим, адже ваше особисте життя теж частково належить державі». Коли він пішов, я ще довго лежав у ванні і згадував минуле. Згадував Світлану, Дмитра та Валю. Ця частина мого особистого життя теж частково належить державі. Міркував я. А сьогодні я, як мені і порадив Світлов, відпочиваю. Я лежу на нашому широчезному ліжку, знову звикаючи до цього пружного ортопедичного, чи як його там матрацу. Я лежу і ніяк не можу відволіктися від своєї самотності, яка ще більше підкреслюється розмірами цього ліжка. І як це Світлана могла спати тут сама? Я дивуюся, але відразу ж згадую ці 2 рази, коли я бачив, як вона лежала на ліжку в обіймах Жанни. Це ліжко винне в тому, що поруч зі Світланою на ньому з'явилася Жанна. Якби ліжко було меншим, вона, Світлана, ніколи не пустила б до себе під ковдру жінку. Чому я так міркую? Бо саме так мені приємно міркувати. Не можу ж я думати, що Світлані було набагато приємніше спати з Жанною, ніж зі мною.
Розділ 216. Київ, 8 березня 2016 року. Зранку то йшов дощ, то світило сонце. Привітний вітерець пестив обличчя. Незвична тиша в аеропорту Бориспіль дивувала. Але все було зрозуміло. Весь аеропорт терпляче очікував спецрейсу з Будапешта. Інші літаки було відсунуто, і вони терпляче накручували коло десь поблизу Києва, очікуючи на добро від диспетчерів знизу. Над моєю головою молодий помічник тримав парасолю. Ліворуч стояв інший помічник із 2 букетами жовтих троянд. Весь інший почет стовбичив за плечима. Попри оточення, яке поставили ще до нашого прибуття в аеропорт, сотням кореспондентів вдалося потрапити всередину. Так що доведеться показатись і їм на очі, але тільки на мить. А потім вінчання у Володимирській церкві, відвідування виборчої дільниці, і тільки тоді ми зможемо відпочити від спалахів, запитань, поглядів та шуму. Невеличкий літачок зайшов на посадку, легко торкнувся бетонної смуги і покотився в нашому напрямі. За плечима зашепотілися. Я побачив, що навколо мене світить сонечко, і тільки я один стою у тіні від парасолі. Я похмуро озирнувся на помічника. Він зрозумів усе без зайвих слів, і відразу ж на моє обличчя лягли теплі сонячні промені. А літак наблизився та зупинився. До нього відразу поквапилося 2, пхаючи поперед себе трап. Ще 2 бігли, несучи в руках килимову доріжку. Я теж попрямував до літака. Під ногами постійно хлюпотіли дрібні калюжі, але я не дивився під ноги. За спиною гуділо від армії супроводжуючих мене ніг. Трап установили біля дверцят низенького літака. Килимову доріжку вже розстелили. Я завмер, ступивши на дальній від трапа край цієї доріжки, і подумав: добре, що вона не червона, а якась домашня, з темно-синьою хвилястою лінією з краю і ледь помітними українськими рушничковими орнаментами. Овальні дверцята відчинилися, і на трап першою вийшла стюардеса. На її обличчі спочатку з'явився переляк, потім усмішка. Вона, мабуть, не сподівалася такої навали, або не розуміла, хто летить у її літачку. Другою на трап вийшла Ніла, за нею Ліза. Я вихопив у помічника обидва букети і побіг до них, відчуваючи, що от-от розридаюсь від щастя. Вони були тут. Вони були моїм порятунком. Вони були і порятунком країни, але це не було важливим. Ані для мене, ані для Ніли з Лізою. Так просто співпало. Просто країна вирішила скористатись моїм щастям у користолюбних цілях. «Наші президенти не бігають», – пролунав з пам'яті голос Догмазова. «Господи», – встиг подумати я, – «здається, я молодшаю. До мене повертається пам'ять». Я добіг до трапа саме тієї миті, коли мої обидві дівчинки ступили на килимову доріжку. Обидві були налякані, і лише зупинивши на мені свої погляди, вони відтанули, пожвавішали, вчепилися за моє обличчя поглядами, як за рятувальний круг під час океанської бурі. Ми обійнялися і дружньо заридали. Вірніше, заридали вони, а я заплакав від щастя. Схиливши голови, обхопивши одне одного руками так, що наш трикутник став рятувальним кругом, ми стояли. Нам було начхати на телекамери, що пильно вивчали нас і наші почуття своїми об'єктивами, немов для передачі у світі тварин. Начхати було на всіх, хто зібрався поблизу, на тих, хто споглядав з цікавістю, і на тих, хто сором'язливо дивився вбік. Мені було начхати на всіх.
Пішов дощ, а ми все ще ховалися від світу в нашому маленькому сімейному колі, яке ніби щойно народилося, відгородившись від усього іншого своїми спинами. І не відразу підійшов до нас помічник із парасолою, теж, мабуть, не знаючи, що робити, не вміючи поводитись у подібній неофіційній людській ситуації. Львович хотів розсадити нас по різних мерседесах, але, зустрівшись із моїм сердитим поглядом, погодився, щоб ми усі сіли в одну машину. Вся кавалькада рушила Бориспольським шосе. Безкінечним ланцюгом з обох боків найкращого українського автобану стояли струнко курсанти та міліціонери, мимо яких летіли зі швидкістю вітру десятки машин. Сяяло сонце, знову звільнившись від набридливих маленьких весняних хмарок. Неділя обіцяла бути найприємнішою у моєму житті. Наше вінчання транслювалося з Володимирського собору всіма українськими телеканалами вживу, в реальному часі, як полюбляв говорити один з моїх колишніх прес-секретарів. Це мені вже потім розповіли, що відразу після телетрансляції диктор нагадав телеглядачам, що цієї неділі проходять вибори президента. І телеглядач справді пішов і проголосував. Проголосував за мене нічим не гірше від в'язнів чи солдатів. Бідолашний комуніст набрав лише 6%. У квартирі на Десятинній від понеділка стало набагато веселіше. Я щедро поділився з Нілою і Лізою своєю службовою житловою площею. Лише ванну кімнату з виглядом на минуле і на Андріївський узвіз залишив виключно за собою. В іншому дальньому кінці квартири була ще одна ванна кімната. Я не пам'ятаю, щоб коли-небудь нею користувався, але тепер настав її час. Помічників і блукаючу челядь я переселив у службові приміщення і наказав без виклику не з'являтися. Охоронець на поверсі відразу зрозумів зміни у планах мого особистого життя і став шанобливо віддавати честь не лише мені, а й Нілочці, що їй дуже сподобалось. Почалося нове життя. І у мене, і у всієї країни. І я вирішив, поки я щасливий, буду робити все, щоб країна почувалася щасливою. Епілог. Київ, 15 березня 2016 року. Новини останніх 2 днів не могли не стурбувати мене. Спочатку з Нью-Йорка прийшло повідомлення про те, що на аукціон Сотбіс було виставлено диван майора Мельниченка. Рекламував його сам уже постарілий майор, кілька разів присідаючи на нього і закидаючи руки на спинку дивана. Торги, чесно кажучи, не відбулися, і диван було продано за початкову ціну колишньому прем'єрові Лазаренку, щойно звільненому з американських місць позбавлення волі. CNN кілька разів прокручувало цей репортаж, супроводжуючи його картою Європи з позначенням точних географічних кордонів України. Львович дозволив собі посміятися з цієї історії, поки я, сидячи у вітальні, уважно проглядав відеозапис. Мені не було смішно. Викрадений диван був чимось на кшталт викраденої національної честі. Адже винних так і не знайшли. Друга новина, як я відразу зрозумів, збиралась мати набагато серйозніші наслідки для України. Московський патріархат заздалегідь оголосив про свій подарунок для України на честь 25-річчя незалежності. Подарунок призначався Києво-Печерській лаврі, і цим подарунком були мощі святого великомученика Володимира Ульянова. Російські телеканали показали затверджений маршрут, яким понесуть мощі святого на своїх плечах істинно віруючі православні з Москви до Києва. Маршрут, звиваючись і вигинаючись,
проходив через усі великі міста Східної і Південної України. Чим закінчиться такий хресний хід, залишалося лише здогадуватися. Але для аналізу наслідків і здогадів існувала достатня кількість фахівців у службі генерала Світлова і в адміністрації президента, тому я міг зараз про це не турбуватися. Головне, вагітність Нілочки проходила добре, і попри дуже ранній термін, лікарі робили найблагополучніші прогнози. Потай я розмірковував про власне майбутнє. Дистанційку від мого серця я все ж таки віддав на постійне зберігання Світлову. І зараз уявляв собі, як після народження немовляти тихенько піду у відставку. Любити маленьке рідне створіння набагато легше, ніж намагатися любити цілу країну. Легше та приємніше, не кажучи вже про те, що зазвичай дитина відповідає на любов взаємністю, на відміну від країни. Післямова. Гарна історія не закінчується ніколи. Ось і ця закінчилася лише частково. Якщо ви справді бажаєте дізнатися, що було і буде далі, напишіть мені, вашому оповідачеві, і я знову сяду за робочий стіл, щоб відновити минуле та домислити майбутнє. З повагою, автор. Про автора. Андрій Курко народився в Ленінграді 1961 року в сім'ї військового льотчика. Змалку живе в Києві. Писати почав ще у старших класах. Нині є автором 12 романів і 5 книжок для дітей. За його сценаріями поставлено понад 20 фільмів. Він – член Національної спілки письменників та спілки кінематографістів України, член Європейської кіноакадемії та англійського пен-клубу, лауреат премії «Письменник року», Харків, 2002 року. Його твори перекладено англійською, французькою, китайською та іншими мовами світу. Кінець озвученої книги.